Гомер. Іліада. Пісня перша. Моровиця. Гнів. Гнів оспівай, богине, Ахілла, сина Пелея. Пагубний гнів, що лиха багато Ахеям накоїв. Душі славетних героїв навіки послав до Аїду темного. Їх же самих він хижим лишив на поталу псам і птахам. Так Зевсова воля над ними чинилась ще відтоді, як у зваді лихі розійшлись ворогами син Атреїв, володар мужів, і Ахіл богосвітлий. Хто ж із безсмертних богів призвів їх до лютої сварки? Син то Зевса й Лето. Владарем тим розгніваний тяжко пошесть лиху він на військо наслав, і гинули люди через те, що жерця його Хріса зневажив зухвало син Атреїв. Той до ахейських човнів бистрохідних доньку прийшов визволять, незліченний підносячи викуп. Жезл золотий у руках, на чолі ж мав вінок Аполлона, далекострільного, і всіх почав він благати Ахеїв, а щонайбільше Атрея синів, начальників війська. О, Атрея, сини, і в наголінниках мідних Ахеї! Хай вам боги, що живуть на Олімпі, дадуть зруйнувати місто Пріама і щасливо додому усім повернутись. Любу ж дочку відпустіть мені, викуп багатий прийнявши, далекострільному синові Зевса на честь, Аполлону. Криком загальним дали на те свою згоду Ахеї, зважить на просьбу жерця і викуп од нього прийняти. Тільки Атріт Агамемнон душею цього не вподобав. Згорда прогнав він жерця і лайкою тяжко зневажив. «Діду, щоб більш я тебе між глибоких човнів цих не бачив, тож не барися тут нині і вдруге сюди не вертайся. Не допоможуть ні жезл золотий, ні вінок божественний. Доньки не дам я тобі, аж поки й постаріє зовсім в Аргосі, в нашій оселі, від отчого краю далеко, ходячи кросен довкола і ділячи ложе зі мною. Йди ж відціля, і не гнівай мене, щоб цілим вернутись». Так він сказав, і старець злякався й, послухавши слова, мовчки побрів по піску уздовж велешумного моря. А відійшовши далеко, почав владаря Аполлона, сина Лето пишнокосої, старець в молитві благати: «Вчуй мене, о срібнолукий, що Хрісу і Кіллу священну обороняєш, обходячи, та й над Тенедом пануєш. Якщо Смінтею на втіху тобі колись храм я поставив, чи для священної жертви гладкі спалював стегна, кіз і биків, то тепер мені сповни єдине благання. Хай за сльози мої відомстять твої стріли Данаям». Так він молився, і вчув його Феб Аполлон срібнолукий. Із верховин олімпійських зійшов розгніваний серцем, маючи лук за плечима й тугий сагайдак геть закритий. Стріли у гнівного бога за спиною враз задзвеніли, щойно він рушив, а йшов о темної ночі хмурніший. Сівши оподаль швидких кораблів, тятиву натягнув він, дзенькіт страшний від срібного лука луною розлігся. Спершу бо мулів почав та бистрих собак улучати,
Потім уже й на людей він кидати став гіркосмольні стріли. Скрізь похоронні вогні безустанно палали. 9 носилися днів над табором стріли божисті, а на 10-й людей Ахіл став на раду скликати. Білораменна йому це Гера поклала на мислі, надто бо важко було їй дивитись, як гинуть Данаї. Сходитись всі почали, і коли вже на площу зібрались, раптом з'явився перед ними і мовив Ахіл прутконогий: «Видно, таки доведеться, Атріде, по довгих блуканнях нам повертатись додому, якщо ми уникнемо смерті. Тяжко бо нищить Ахеїв війна і страшна моровиця. Все ж запитаймо жерця якогось або ворожбита, чи хоч би сновіщуна, і сни бо нам Зевс посилає. Хай би сказав нам, завіщо так Феб Аполлон прогнівився? Чи за забуту обітницю гнівний, чи за гекатомбу? Може, лиш диму від здору, з козлиць та овечок добірних він дожида, щоб лиху моровицю від нас одвернути?» Так він промовив і сів. Тоді з-поміж зборів народних встав Калхас Фесторід, цей птаховіщун найславніший. Відав усе, прозорливий, що є, що було і що буде. Та й кораблі супроводив ахейські він до Іліона у віщій силі, що Феб Аполлон дарував йому світлий, сповнений намірів добрих. Озвавсь він і став говорити: «О Ахілле, велиш мені, Зевсові любий, віщати гнів Аполлона володаря, далекострільного бога. Що ж, возвіщу? Та й мене зрозумій, і раніш поклянися, що заступитись за мене ти словом готов і руками. Думаю, вельми розгнівати мужа мені доведеться, що варгів'ян владарює, кому всі коряться Ахеї. Все ж бо сильніший державець на мужа підвладного гнівний. Хай тої днини своє невдоволення він погамує, але приховану злість буде в грудях у себе таїти, доки не виявить. Отже, скажи, чи мене порятуєш?» Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: «Сміло, яка б не була, нам волю кажи божественну. Зевсові любим клянусь Аполлоном, якому, Калхасе, молися й сам. Поки волю божисту Данаєм являєш, поки я житиму і поки ще землю цю бачити мушу, тут, при містких кораблях, ніхто із Данаїв не здійме рук на тебе важких, хоч би був то і сам Агамемнон, що між Ахеїв найвищою владою хвалиться нині». Зважився врешті і мовив тоді ворожбит бездоганний: «Не за обітницю раптом забуту, не за гекатомбу, Феб, а за Хріса жерця, що зневажив його Агамемнон, ані дочки не звільнив, ані зволив він викуп узяти. От за що Бог дальносяжний скарав нас, та й ще покарає. І не раніше Данаю він пошесть одверне ганебну, аніж поверне батькові доньку його, бистрооку, даром без викупу, ще й привезете святу гетакомбу в Хрісу. Тоді лиш до ласки ми зможемо Бога схилити». Так він промовив і сів. І тоді з громади підвівся син Атреїв, герой, Агамемнон широкодержавний, гнівом охоплений. Серце у грудях чорної люті сповнилось, полум'ям грізним очі його заіскрились.
Поглядом злобним пройняв він Калхаса першого й мовив: «Лиха, віщуне, втіхи мені не віщав ти ніколи. Видно, приємно тобі лише лихо пророчити людям. Доброго слова ніколи не вимовив ти і не справдив. От і тепер ти Данаєм, як волю божисту віщуєш, ніби їм злигодні Бог дальносяжний за те посилає, що не схотів я за Хрісову доню коштовного взяти викупу. Дуже бо хочу і надалі ту дівчину в себе дома тримати. Я й над Клітемнестру, шлюбну дружину, краще волію її, вона бо від тої не згірша, постаттю, вродою, вдачею й ревним до всього умінням. Згоден проте я вернути її, якщо так буде краще. Хочу бо, щоб врятувалися, а не загинули люди. Ви ж нагороду мені приготуйте, щоб я із Ахеїв безнагородним один не лишився. Було б це негоже. Бачите, всі ви, умкнула від мене моя нагорода». В відповідь мовив йому богосвітлий Ахіл прутконогий: «Сину Атрея славетний, з усіх найзахланніший мужу, де ж тобі цю нагороду відважні здобудуть Ахеї? Скарбів бо спільних у нас ніде уже більше немає. Те, що взяли у містах ми зруйнованих, все поділили, а відбирати в людей, що роздано, вже ж не годиться. Краще віддай її Богові. Ми ж усі люди ахейські, втроє та вчетверо сплатим тобі, якщо Зевс коли-небудь міцно муровану Трою дозволить ущент зруйнувати». Відповідаючи, мовив владущий йому Агамемнон: «Богоподібний Ахіле, хоч доблесний ти, а лукаво так не мудруй, бо й не ошукаєш мене і не запевниш. Хотів би ти тільки собі нагороди, а я, щоб без неї, мовчки сидів, і дівчину батькові радиш вернути? Хай нагороду дадуть мені іншу, відважні Ахеї, щоб до вподоби була і з тією цілком рівноцінна. А не дадуть, то сам я піду й відберу нагороду. І як не твою, то Еантову чи й Одіссея самого вихоплю. Скрутно ж тому доведеться, до кого прийду я. Тільки ми зможемо це і згодом обдумати разом. Нині ж спустім корабель чорнобокий на море священне. Швидше гребців не берімо годящих. Складім гетакомбу щедру, і тоді Хрісеїду посадимо ми гарнолицю на корабель. На чолі його муж стоятиме радний, Ідоменей чи Еант, а чи Одіссей богосвітлий, або ж і сам ти, сину Пелею, з мужів найгрізніший, тільки б у жертві священній вблагать дальносяжного Бога». Глянув на нього з-під лоба і мовив Ахіл прутконогий: «О, в безсоромність одягнений здирнику користолюбний! Хто із Ахеїв тепер тебе слухати схоче із тобою? Чи у похід вирушать, чи з ворогом битись завзято? Я ж не заради троянських прийшов списоборців хоробрих тут воювати. Нічим бо мені вони не завинили. Ані биків не займали у мене вони, ані коней. В широкоскибній втії моїй плодородній ніколи нив не топтали. Високі бо гори лежать поміж нами, тінєвим лісом укриті і моря шумливого хвилі. Ми задля тебе прийшли, безсоромний, тобі на догоду, честь Менелая і твою захищати, песька личино, перед троянами. Ти ж усім нехтуєш, все зневажаєш, навіть погрожуєш здобич у мене мою відібрати. Ту, що за подвиги ратні дали в нагороду Ахеї, в рівні з тобою не мав нагород я,
Відколи Ахеї, місто якесь руйнували троянське, заселене густо. Хоч на війні більш за все працюють у січі жорстокій руки мої. Та коли до розподілу справа доходить, здобич найбільша тобі. І задоволений я із малого до кораблів повертаюсь, знеможений січею тяжко. Їду сьогодні ж у Втію. Мені приємніш додому на кораблях криводзьобих вернутися. Я не збираюсь, так зневажений, множить для тебе скарби та багатства. Відповідь мовив йому мужів володар Агамемнон. Швидше тікай, коли серце так прагне. Просити не буду тут задля тебе лишатися. Знайдуться й інші, напевно, що пошанують мене, а найбільше Зевс велемудрий. Найненависніший зміж владарів єси, паростків Зевса. Тільки тобі й до вподоби, що звади та війни та розбрат. Ти сміливіший за інших, та це ж дарували богове. Тож з кораблями і супутцями краще вертайся додому. Над Мірмідонами знов владарюй, кого те обходить. Гнів твій мене не страшить, а тобі я грозитиму ось як. Феб Аполлон нехай відбирає мою Хрисеїду, ще й на своїм кораблі, із своїми супутцями разом я відішлю її, та Брісеїду твою, гарнолицю, сам заберу, нагороду твою і знамету, щоб знав ти, що я сильніший за тебе, та й інший, щоб кожен стерігся рівним зі мною вважати себе і зі мною змагатись. Так він промовив. І гірко Пелідові стало, і серце в грудях його волохатих між двох рішенців завагалось. Вихопить зразу із піхов при боці свій меч гостролезий і, проклавши дорогу крізь натовп Атріда убити, чи побороть в собі гнів і палке заспокоїти серце. Поки отак міркував він, розумом світлим і серцем, меч витягаючи з піхов, злетіла до нього Афіна. З неба Гера послала сюди її білораменна, що полюбила їх серцем обох і піклується ними. Ставши вона за Пелідом, до кучерів русих торкнулась, видима тільки йому, а з інших нікому не зрима. Дуже Ахіл здивувався, озирнувся й паладу Афіну зразу впізнав, а в неї лиш очі страшливо блищали. От він озвався до неї і слово промовив крилате. Що ти прийшла сюди? Зевса, гідодержавного доню, глянуть на буйну пиху Агамемнона, сина Атрея. Тільки кажу я тобі, і це певен я, сповнитись має. Через гординю свою він скоро і душу погубить. В відповідь мовить йому ясноока богиня Афіна. Гнів, якщо будеш слухняний, тобі вгамувати прийшла я з неба. Гера послала сюди мене білораменна, що полюбила вас серцем обох і піклується вами. Ну бо сваритись покинь і рукою за меч не хапайся. Досить, що лаявся ти якими завгодно словами. От що скажу я тобі, і неодмінно це сповнитись має. Скоро утроє такими ж дарами прекрасними сплатять всю цю наругу тобі, лиш слухайся нас і вгамуйся. Відповідаючи, так їй промовив Ахіл прутконогий. Треба, богине, мені обох вас послухати щиро, хоч я й дуже розгніваний серцем, а так воно краще. Хто кориться богам, і вони того слухать готові.
мовив, і срібний держак, важкою вхопивши рукою, меч величезний у піхви засунув Ахіл, покорившись слову Афіни. Вона ж до егідодержавного Зевса і інших богів на Олімп у їх світлі оселі вернулась. Син же Пелея словами жорстокими ту ж мить до Атріда знову звернувся і в серці нітрохи не стримував гніву. Ах ти, п'янюго з очима собаки й оленячим серцем! Ні у воєнні походи озброїтись разом з народом, ні у засаду піти з хоробрим військом ахейським. Серцем ти не дерзав. Це для тебе здавалося смертю. Легше багато ходить по широкому стану Ахеїв і грабувати того, хто тобі суперечить, посміє. Ти владар-людожер, над нікчемами ти владарюєш, бо інакше, Атріде, востаннє б ти нині зухвалив. От що скажу я тобі і великою клятвою стверджу. Берлом клянуся оцим, що ні пагілля вже, ані листя більш не зростить, давно колись з кореня зрубане в горах, не розцвіте вже ніколи, бо міддю обстругано з нього листя і кору. Тепер же це берло синове Ахеїв носять в долонях, як судді, що вірно пильнують законів Зевсових. Це ж бо й буде моя тобі клятва велика. Прийде час, і журба за Ахілом огорне Ахеїв, всіх до одного. Та ти, і сумуючи, їм не здолаєш допомогти, як їх юрми від Гектора мужоубивці падати будуть. Тоді своє марно терзатимеш серце в гніві на себе, що кращого ти із Ахеїв зневажив. Так промовив Пелід, і, ударивши гучно об землю, злотноцвяхованим берлом в знемозі сів, а навпроти люто Атрід бушував. Схопивсь тоді солодкомовний Нестор, і з голосом звучним славетний промовець Пілоський, з уст його мова текла бджолиного меду солодша. Два покоління людей, нещадною зібраних смертю, зникло, з якими родивсь він і зріс в береженім богами Пілосі. Третім уже поколінням він там володарив, сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити. Горе, велика скорбота на землю ахейську приходить. Як би зраділи тепер Пріам і Пріамові діти! Радість велика і іншим троянам серця б охопила, тільки б почули вони, як у сварці отут завелися ви, між данайських мужів, і в раді, і в битвах найперші. Тільки послухайтесь, ви бо обидва від мене молодші, тож на своєму віку людей і від вас видатніших я зустрічав, і вони порад моїх не відкидали. Ні, таких я не бачив мужів, і більш не побачу, як Пірітой вікопомний, Дріант, повадатор народу, чи Ексадій, Кеней, або ще Поліфем богорівний, або Тесей, син Егея, цілком на безсмертного схожий. Люди були то могутні, окраса мужів земнородних, вельми могутні самі, і з могутніми бились завзято, диких страховиць гірських у битвах нещадних разили. Був я у дружбі із ними, і з Пілоса сам до них їздив, з краю далекого в гості, самі бо мене запросили. Перемагав сам на сам тих страховиськ, а з ними змагатись жоден з людей, що нині живуть на землі, не посмів би. Всі вони слухали слова мого і поради приймали.
Отже, послухайте й ви, воно бо послухати краще. Не відбирай, Агамемноне, дівчини, хоч ти й могутній. Він бо раніш в нагороду одержав її від Ахеїв. Та припини, Пеліде, і ти оці прикрі змагання із владарем. Не знав бо ніхто ще такої пошани із владарів берлоносних, що Зевс їх у славі звеличив. Ти хоч і сильний, бо мати богиня тебе породила, все ж він могутніший. Більше люду під владою має. Гнів свій, Атріде, і ти погамуй, тебе я благаю. Злобу свою на Ахіла вгамуй, адже він для Ахеїв вірна опора і захист великий в війні оцій згубній. Відповідаючи, мовив йому Агамемнон владущий. Так, справедливо, усе й до ладу ти, старче, говориш. Та над всіма чоловік оцей хоче тут бути найвищим, над усіма панувати, указувати кожному хоче, всім володарити. Я ж коритись йому не збираюсь. Хай списоборцем його вічносущі богови створили, та чи на те, щоб усіх він поганими лаяв словами? Мову його перебивши, Ахіл відповів богосвітлий. Був би я боягузом, пустим би нікчемою звався, якби у всьому я, що ти скажеш, тобі поступився. В іншого ти кого-небудь цього вимагай, а мені вже ти не указуй, я бо коритись тобі не збираюсь. Інше скажу я, а ти збережи це у серці своєму. Не підніму я руки через дівчину, щоб із тобою чи з кимось іншим змагатися. Те, що дали, відбирайте. З іншого всього, що в чорному є кораблі безстрохіднім, ти проти волі моєї нічого уже не захопиш. А коли хочеш, то спробуй. Хай всі вони знають і бачать, як по спису моїм чорна із жил твоїх кров заструмує. Прикрими так, позмагавшись словами, вони повставали з місць, і збори Ахеїв із-під кораблів розпустили. Сам Пелід до наметів, що на кораблях рівнобоких, з сином Минойта пішов і хоробрим його товариством. В той час Атрід на море спустив корабель безстрохідний, вибрав 20 гребців, навантажив святу Гекатомбу, богові в дар, а сам Хрісеїду повів гарнолицю на корабель. Вождем його став Одіссей велемудрий. І посідали вони, і в путь подалися вологу. Син же Атрея усім загадав очищатися людям. Тілом очистившись, бруд вони той у море зливали, і найдобріші в честь Аполлона несли гекатомби з кіз та биків і палили на березі шумного моря. З димом до неба сягав і жиру підсмаглого запах. Так вони в стані військовім трудились, але Агамемнон звади не кидав, що й перше Ахілові нею грозився. До Еврібата й Талфібія слово таке він промовив. Це бо окличники в нього були і прислужники спритні. Зараз же йдіть до намету Ахіла, сина Пелея. Взявши за руки, ведіть Брисеїду сюди, гарнолицю. А не даватиме? З більшим загоном прийду я до нього і відберу її сам. Ще гірше тоді йому буде. Мовивши так, із суворими вирядив він їх словами. Знехотя в путь подались вони берегом шумного моря, і до кораблів і шатрів мірмідонських дійшли незабаром. Перед своїм кораблем чорнобоким сидів під наметом сам Ахіл, та не дуже зрадів він, прибулих уздрівши.
з острахом, повним шаноби, стояли вони, застидавшись. Ані спитать, ні сказати нічого йому не посміли. Швидко всю справу збагнув, своїм розумом він і промовив: «Щасні будьте, окличники, Зевсові вісники й людські, ближче підходьте. Нічим ви не винні, лише Агамемнон, що посилає вас дівчину в мене забрать Брісеїду. Що ж, богорідний Патрокле, іди, приведи її швидше. Хай забирають, та хай же і свідками будуть обидва, перед богами блаженними, перед громадою смертних, перед упертим оцим владарем, коли я йому стану знову потрібен у скруті, щоб від Ахеїв безславну смерть одвернути. Від згубних бажань розпалившись не може, розумом кволим прийдешнє з минулим зв'язать, не зміркує. Як поблизу кораблів безпечно з троянами битись. Так він сказав, і Патрокл послухав товариша й друга. Дівчину юну з намету його привів гарнолицю, і до кораблів ахейських окличникам дав допровадить. Йшла проти волі та жінка. Ахіл же, роняючи сльози, друзів покинув своїх, і на березі сивого моря сів від усіх віддаля, і, дивлячись вдалеч без краю, матір кохану благав, простягаючи руки до неї: «Матінко люба, ти коротковічним мене породила, чи не повинен був честю із неба мене вшанувати Зевс громовладний? Та нині не дав він її ані трохи. Тяжко зневажив мене Агамемнон широкодержавний, син Атрея, забрав і привласнив мою нагороду». Так він, ридаючи, мовив, і вчула те мати поважна, що біля батька старого в морській глибочині сиділа. Вийшла із сивого моря богиня, мов легка хмарина, сіла і сина, що слізьми вмивався, голубила ніжно, і на ім'я називаючи, так промовляла до нього: «Сину, чого ти плачеш? Яка тобі туга на серце впала? Розказуй усе, не таїсь, щоб ми знали обоє». Тяжко зітхнувши, у відповідь мовив Ахіл прутконогий: «Знаєш сама ти, що ж говорить тобі те, що відомо? Ми на Фіви, священне Гетіона місто, ходили, і, зруйнувавши його, всю здобич сюди перевезли, все до ладу між собою сини поділили ахейські, сину ж Атрея вони Хрисеїду дали, гарнолицю. А незабаром і Хріс, дальносяжного жреця Полона, до кораблів бистрохідних від мідянозбройних Ахеїв доньку прийшов визволять, незлічений принісши їм викуп. Жезл золотий у руках, на чолі ж мав вінок Аполлона, далекострільного, і всіх почав він благати Ахеїв, а Атрея синів, що найбільше, начальників війська. З хвальними криками всі дали тоді згоду Ахеї волю волити жерцеві, коштовний приймаючи викуп. Тільки Атрід Агамемнон душею цього не вподобав. Згорда прогнав він жерця і лайкою тяжко зневажив. В гніві старець вернувся назад. Аполлон же прихильно слухав його молитов, був бо завжди цей жрець йому любий. Кинув він з лука смертельну стрілу на аргеїв, і люди падали густо рядами, а божі стріли літали скрізь по широкому стану Ахеїв. Тоді то премудрий
знаючи все, ворожбит, нам волю звістив божественну. Перший тоді я пораду подав уласкавити Бога. Гнівом скипів Агамемнон, і раптом, схопившись із місця, словом грозити почав, і здійснилась та нині погроза. Он на швидкім кораблі повезли вже у Хрісу Ахеї дівчину ту бистрооку і щедрі дари владареві. В мене ж вождеві окличники щойно взяли із намету бранку мою Брісеїду, яку дарували Ахеї. Тож за свого відважного сина вступись, коли можеш. Йди на Олімп і Зевса благай, якщо ти коли-небудь словом чи ділом, яким вдовольнила Кроніона серце. Ще бо дитиною часто в оце відчував я оселі, як ти хвалилася, що від чола темнохмарного Зевса ти лиш одна із безсмертних ганебну біду відвернула, в час, як хотіли його закувати боги олімпійські, Гера, дружина його, Посейдон та Паллада Афіна. Але прийшла ти, богине, і Зевса від пут врятувала. В поміч на високоверхий Олімп сторукого взявши, що Бріареєм блаженні боги його кличуть, а люди звуть Егеоном, бо силою він перевершує й батька. Біля Кроніона сів він своєю могутністю гордий, пойняті жахом боги вже Зевса скувать не посміли. Тож нагадай про це Зевсу й благай, за коліна обнявши, чи не погодився б він допомогу троянам подати і під корми корабельні, вбиваючи поспіль Ахеїв, в море зіпхнути, щоб краще свого розпізнали державця, та щоб дізнавсь і широкодержавний Атрід Агамемнон, як погрішив він, зневаживши кращого з-поміж Ахеїв. В відповідь мовить Фетіда, рясні проливаючи сльози: «Сину мій, нащо тебе я, на горе родивши, ростила? Хоч би тепер біля цих кораблів, без сліз, у безпеці, ти міг побути. Короткий бо вік твій, вже мало лишилось. Нині ж і недовговічен єси, і найнещасніший разом над усіма. В злий час я в покоях тебе породила, та громовладному Зевсові аж на Олімп многосніжний. Все я піду розказать, може, зважить таки він на мене. Ти ж тим часом лишайсь поблизу кораблів бистрохідних. Гнів на Ахеїв тримай, але од війни ухиляйся. На береги океанові Зевс учора на учту до Ефіопів пішов бездоганних, а з ним всі богове. Аж на 12-й день до Олімпу назад він прибуде. Отже, до Зевса у дім я піду тоді міднопорогий і до колін припаду, і вблагати його постараюсь». Мовивши так, відійшла вона й сина свого залишила з гнівом у серці за дівчину, ту підперезану гарно, що відібрали її силоміць. Одіссей же тим часом в Хрісу прибув і священну з собою привіз Гекатомбу. Щойно у глибоководну війшли вони гавань, вітрила зразу згорнули і на чорному їх кораблі поскладали, щоглу в гніздо притягнули, на линвах її опустивши, спритно до пристані свій корабель підігнали на веслах, кинули котви камінні, причали як слід закріпили, вийшли на берег морський через хвилі прибою шумливі, і далекосяжцеві Фебу святу привели Гекатомбу. Із корабля мореплавного юна зійшла й Хрісеїда. До алтаря підводить її Одіссей велемудрий,
батькові в руки здає і так примовляє до нього: «Хрісе, до тебе послав мене владар мужів Агамемнон доньку вернути тобі і за Данаїв святу гекатомбу Фебові скласти, щоб виявив їм свою ласку володар, той, що силу нещасть велетужних наслав на Аргеїв». Мовив і в руки віддав її батькові, і радо прийняв той любу дочку. Тим часом багато вони гекатомбу богові круг алтаря мармурового владар змістили, руки умили й взяли ячменю зернистого з сіллю. Голосно Хріс, поміж ними здіймаючи руки, молився: «Вчуй мене, о срібнолукий, що Хрісу і кілу священну обороняєш, обходячи, та й над Тенедом пануєш. До молитов моїх ти і раніш прихилявся уважно, і, вшанувавши мене, покарав єси тяжко Ахеїв. Тимто і нині прошу, вволи моє щире благання, та одверни і тепер від Данаїв загибель ганебну». Так він молився, й почув його Феб Аполлон срібнолукий. А по молитві ячменем і сіллю посипали жертви, шиями вверх підтягли, закололи і шкіру з них здерши, стегна усім позрізали, у два їх шари обгорнули жиром білованим, зверху ще й м'яса наклали сирого. Старець усе це на дровах спалив, іскристим поливши жертву вином. Юнаки з п'ятизубцями поруч юрмились, стегна усі попаливши і жертовних утроб скоштувавши, м'ясо покраїли решту, на гострі рожни настромили, все обережно спекли і познімали з вогню своєчасно. А як упорались з ним і до спільної учти взялися, всі учтували, і ні в чим не було на тій учті нестатку. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, юні слуги вина, у кратери наливши повінця, кожному в келих черпали, богам узливання вчинивши, співами цілий день юнаків ублажали ахейські гнівом пайнятого бога, пеани співаючи звучні, далекосяжцю пошану, і він з задоволенням слухав. Сонце тим часом зайшло, і темрява землю окрила. Спать полягали усі поблизу корабельних причалів. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста. В путь подалися вони до просторого стану Ахеїв. Вітру попутного дав Аполлон їм стрілець дальносяжний. От вони вправили щоглу і білі вітрила напнули. Зразу ж середнє надулось вітрило, і хвиля пурпурна із-під корми корабля швидкоплинного вмить зашуміла. Легко по хвилях він біг, верстаючи путь морехідну, а як уже допливли до просторого стану Ахеїв, на суходіл вони витягли свій корабель чорнобокий і над піском на високих підпорах його укріпили, та й по своїх кораблях і наметах усі розійшлися. В гніві тим часом сидів при своїх кораблях швидкоплинних богонароджений син Пелеїв Ахіл прутконогий. Ані ходив він на раду, де слави мужі набувають, ані на подвиги ратні, лиш миле ятрив своє серце, нудячи світом, душею ж борні він жадав бойової. От у 12 вже світанкова зоря народилась, і до Олімпу боги
повернулися вічно живущі, разом усі, ішов попереду Зевс. Не забула Фетіда ревних благань свого сина, і морські, залишаючи хвилі, з раннім туманом зійшла на Олімп і на небо велике. Там громозвучного бачить Кроніда вона, що самотньо на височині Олімпу сидів многоверхого в хмарі. Сіла вона біля нього і, коліна обнявши рукою лівою, до підборіддя правицею злегка торкнулась і почала владаря Кроніона Зевса благати. «Зевсе, наш батьку, якщо зміж безсмертних словом чи ділом я коли-небудь тобі догодила, вволи мою волю, сина мого пошануй, бо коротковічніший всіх він, інших». Скривдив його володар мужів Агамемнон, тяжко узяв нагороду його, й нею сам володіє. Ти ж, олімпійцю, за нього помстись, промислителю Зевсе. Війську троянському дай перемогу, аж поки Ахеї сина вшанують мого і пошаною знову звеличать. Мовила так. Не сказав ані слова їй Зевс хмаровладний. Довго він мовчки сидів. Вона ж, охопивши коліна, так їх припавши й тримала, і знову благала удруге. Дай обіцянку несхибну, на згоду кивни головою. Чи запереч, ти ж до страху байдужий, щоб знала напевно, як я богиня, найменш пошанована поміж богами. З гнівним обуренням мовив у відповідь Зевс хмаровладний. Справи погані, коли приневолиш мене посваритись з Герою. Лаять почне вона й тяжко мені докоряти. Серед безсмертних богів вона й так уже вічно зі мною свариться й каже, що я троянам в боях помагаю. Тож повертайся, мерщій, щоб тебе не помітила часом Гера. На мене цілком покладись, про все я подбаю. Навіть як хочеш, кивну головою, щоб знала напевно. Це для безсмертних богів запорука від мене найбільша, слова мого, бо безповоротне повік нерушиме, і невідхильне воно, якщо я кивну головою. Мовив Кроніон, чорногустими здвигнувши бровами, і з голови владаревої кучерів пасма нетлінні впали на плечі безсмертні, і великий Олімп похитнувся. Поміркувавши отак, вони розійшлися. Богиня кинулась в море глибоке з вершин світлосяйних Олімпу. Зевс повернувся додому свого. Всі боги повставали з крісел своїх назустріч отцеві. Ніхто не насміливсь, сидячи, стріти його, і разом усі підвелися. Сів він у крісло своє, а Гера усе вже збагнула, щойно побачивши, як до нього прийшла на пораду старця морського Нерея, дочка сріблонога Фетіда. Тимто до Зевса Кроніона в'їдливо мовити стала. Хто це, лукавче, з богів до тебе ходив на пораду? Завжди приємно самому тобі, від мене окремо, потай вирішувати справи. Ніколи від щирого серця не потрудивсь ти, що маєш на мислі мені розказати. Відповідаючи, мовив їй батько людей і безсмертних. Геро, із рішень моїх ти не завжди й не всі сподівайся знати. Важко це буде тобі,
хоч моя ти й дружина. Що ж довірити слухові можна? Раніше від тебе ані з богів, ні зі смертного люду ніхто не почує. А як один без богів я обдумати рішення схочу, то ні про що не розпитуй мене і сама не розвідуй. В відповідь мовить йому велеока володарка Гера: о найгрізніший Кроніде, які це слова ти промовив? Ані питати тебе, ні розвідувать я не збиралась. Можеш спокійно собі вирішувати, що побажаєш. Тільки я страшно боюсь, щоб тебе не ввела у оману старця морського Нерея дочка, сріблонога Фетіда. Вранці сиділа з тобою й коліна твої обіймала. Мабуть, ти їй головою кивнув, що вшануєш Ахілла славою і знищиш навкруг кораблів ще багато ахеїв. Відповідаючи, Зевс хмаровладний до неї промовив: дивна ти, все дозираєш, ніяк не сховатись від тебе. Тільки нічого не зможеш ти цим досягнуть, лише станеш далі від серця мого, і тобі ж воно вийде на гірше. Вже коли сталося так, це значить мені до вподоби. Краще мовчки сиди, покоряючись слову моєму. Не допоможуть тобі всі боги, скільки їх на Олімпі, тільки но встану і руки на тебе здійму нездоланні. Мовив, і острах обняв велеоку володарку Геру. Мовчки сиділа вона, своє любе гамуючи серце. Сумно зітхали у Зевсовім домі й боги наднебесні. Врешті майстер славетний Гефест їм почав говорити, щоб свою матінку білораменну потішити Геру. Справа то буде аж надто погана і зовсім нестерпна, вразі почнете за смертних сваритися ви між собою, розбрат вчиняючи перед богами. Якої нам ждати радості з учти ясної, якщо ворожнеча панує? Матінко, раджу тобі, хоч сама ти усе розумієш, Зевсові батьку приємне вчини, щоб знов не розгнівавсь, батечко любий, і учти б розкішної нам не потьмарив. Тільки но Зевс олімпієць, владар блискавиць того схоче, з крісел нас викине всіх, набагато за нас він сильніший. Ти ж до нього, проте, із м'якими звернися словами, і стане відразу тоді ласкавішим до нас олімпієць. Так він сказав, і з сидіння підвівшись, келих дводонний матері любій у руки подав і промовив до неї: перетерпи, моя матінко, все це, хоч як воно гірко, щоб не побачив на власні я очі тебе, моя люба, битою нині. Хоч сумно мені, а тобі я не зможу стати на поміч, адже олімпійцеві важко перечить. Він бо мене вже колись, як насмілився я боронити, міцно за ногу вхопив і з божистого скинув порога. Вниз я летів цілий день, і коли вже заходило сонце, впав аж на Лемнос, ледве живий, ледь-ледь уже дихав. І гостинно проте прийняли мене люди сінтійські. Так говорив він, і білораменна всміхнулася Гера, а усміхнувшись, от сина взяла вона келих у руки. Він же й іншим безсмертним, із правого боку почавши, став із кратери в їхні чаші солодкий нектар наливати. Сміхом лунким почали всеблаженні боги реготати, дивлячись, як по покоях Гефест метушився, кульгавий. Так цілий день вони там аж до самого заходу сонця все учтували, і ні в чим не було на тій учті нестатку. Ні у звучанні дзвінкої
формінги в руках Аполлона, ні у мелодіях муз, що по черзі чудово співали. А як погасло вже зовсім сонячне сяйво яскраве, всі по домівках своїх спочивати вони розійшлися, сам бо кульгавий Гефест, на всі руки митець незрівнянний, кожному дім збудував із хистом великим та вмінням. Спати пішов володар блискавиць тоді, Зевс олімпієць, де й раніше лягав, коли сон приходив солодкий. Там опочив він, і золотошатна спочила з ним Гера. Пісня друга. Сон, Беотія або перелік кораблів. Інші богове безсмертні, і мужі усі збройно-комонні спали всю ніч, тільки Зевс непокоївся сном безтурботним. Він у своєму роздумував серці, як краще Ахіла ушанувати, та близь кораблів більш понищить Ахеїв. От що душею своєю він визнав проте за найкраще. Пагубний сон навести Агамемнону, сину Атрея. Отже покликав його він, і слово промовив крилате: «Пагубний сне, полинь до швидких кораблів ахеянських, та до намету ввійди Агамемнона, сина Атрея, і передай неодмінно все те, що тобі доручу я. Як найретельніш до бою, скажи, хай готує Ахеїв довговолосих, бо візьме він нині широкодорожнє місто Троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила Гера проханням своїм, на Троян вже нещастя чигає». Так він промовив, і сон полетів по велінню покірний. От незабаром досяг він швидких кораблів ахеянських, і до Агамемнона, сина Атрея, ввійшов. У наметі спав собі той, і спокій навколо стеливсь божественний. Став він йому в головах, подібний до сина Нелея, Нестора старця, якого над всіх шанував Агамемнон. Так уподібнений старцеві, сон тоді мовив божистий: «Спиш ти, Атрея відважного коней покірника сину, не подобає так мужеві радному ніч спочивати, судьби ж народу лежать на тобі та інші турботи. Слухай уважно мене, від Зевса я вісник до тебе, він іздаля бо тобою піклується й ласку являє. Як найретельніш велів готувати до бою Ахеїв довговолосих, бо візьмеш ти нині широкодорожнє місто Троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила Гера проханням своїм. На Троян вже нещастя чигає волею Зевса. В серці затримай це, щоб не віддати щось забуттю, коли сон покине тебе найсолодший». Мовив це й відійшов, Атріда самого лишивши, повним ясних сподівань, яким не судилося збутись. Думав, що в той же день завоює Пріамове місто муж нерозумний. Не знав він подій, що Зевс їх намислив. Вирішив бо у жахливих побоїщах знову багато зойків наслати нових і страждань на Троян і Ахеїв. Встав він от сну,
а навколо ще голос лунав божественний. З ложа підвівся і сів, у м'який хітон одягнувшись, гарний, недавно пошитий, і плащ накинув широкий, пару красивих сандалій до ніг підв'язав він могутніх, а через плечі срібноцвяхований меч перевісив, батьківське берло у руки узяв, повік незотлінне, і до швидких подавсь кораблів міднозбройних Ахеїв. Вчас той богиня Еос над високий Олімп уже вийшла, денне світло являючи Зевсові і іншим безсмертним. Отже, звелів Агамемнон окличникам дзвінкоголосим всіх на збори народні скликать пишнокосих Ахеїв. З кличем пішли вони, і от незабаром усі позбирались. Під кораблем державця Пілоського Нестора спершу раду старішин, душею могутніх у ряд посадив він. Скликавши їх, він мудро почав з ними радити раду. «Слухайте, друзі, сон божественний сьогодні з'явився серед священної ночі. На зріст бо, на вигляді вроду, схожий на Нестора він, богосвітлого, був якнайбільше. В головах став і з такими до мене звернувся словами. Спиш ти, Атрея відважного коней в покірника сину, не подобає так мужеві радному ніч спочивати, судьби ж народу лежать на тобі та інші турботи. Слухай уважно мене, від Зевса я вісник до тебе. Він іздаля бо тобою піклується й ласку являє. Якнайретельніш велів готувати до бою Ахеїв довговолосих, бо візьмеш ти нині широкодорожнє місто Троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила Гера проханням своїм. На Троян вже нещастя чигає волею Зевса. В серці ти це збережи, так промовив і відлетів, і солодкий сон мене зразу покинув. Як же, порадьте, до бою синів нам озброїть яхейських? Спершу словами їм випробу я учиню, як годиться, і на кораблях многовеслих закличу їх звідси тікати. Ви ж їх, кожен от цього відмовить старайтесь. Так він промовив і сів. Тоді то із місця свого Нестор підвівся, піщаного Пілоса сивий володар. Намірів добрих він повен, озвався й почав говорити. Друзі мої, Аргеїв вожді і порадники мудрі, хай би хто інший з Ахеїв про сон нам такий розповів би. Ми б неправду йому завдали, відвернулись від нього. Сон же цей бачив, хто кращим вважається серед Ахеїв. Як же, порадьте, до бою синів нам озброїть ахейських? Так він промовив, і перший вийшов із ради старішин. Всі повставали за ним, берлоносні володарі, згодні з мудрим людей вожаєм. Тим часом племена збирались, так наче бджоли тривожні, з ущелин між скель кам'янистих, хмарка по хмарці роями густими весь час вилітають, то виноградними гронами виснуть над квітом весняним, то безупину в веснянім повітрі зищать і кружляють, так без числа від своїх кораблів і наметів племена вздовж узбережжя високого густо юрба за юрбою йшли на збори народні, вогнем між них чутка шугала вісниця Зевсова, йти підбиваючи, поки й зібрались. Буйно вся площа гула, аж земля застогнала від люду, що розміщавсь по сидіннях, скрізь гомін стояв, його стримать
9 окличників, аж надриваючись криком нестямним, довго змагались, щоб чуть було паростків Зевса, державців. Порозсідався на силу народ, всі місця позаймали, і гамір утих. Підвівся володар тоді, Агамемнон, з берлом в руках, що Гефест над ним потрудився майстерно. Дав те берло Гефест владареві Кроніону Зевсу, потім його світлосяйному Зевс передав посланцеві, а від Гермеса Пелопс дістав його, коней погонич. Він же Атрею його передав, вожаєві народів, цей, умиравши, Тієсту на вівці багатому кинув, врешті Тієст залишив Агамемнону берло носити, щоб керував багатьма островами і Аргосом цілим. Отже, на берло та спершись, він так до аргеїв промовив: «Друзі мої, о герої данайські та слуги Арея! Зевс, великий Кронід, у тяжку мене згубу заплутав. Спершу підступний мені обіцяв, ще й кивнув головою, що повернусь, Іліон зруйнувавши мурований міцно. Нині ж на злу він наваживсь облуду й велить утікати в Аргос безславним, тоді як згубив я вже стільки народу. Так всемогутньому Зевсові раптом тепер захотілось. Міст бо уже багатьох зруйнував він високі твердині, і ще поруйнує немало. Безмежна бо Зевса могутність. Соромно буде за нас і потомкам далеким дізнатись, що велелюдний такий і хоробрий народ, як Ахеї, марно в цій бився війні, що даремно вони воювали з меншим числом ворогів і не бачили наслідків жданих. Бо якби справді схотіли з троянами разом Ахеї, клятвину склавши угоду, ряди полічить обопільно. І скільки їх є, осельники Трої, усі б позбирались, ми ж, ахейський народ, на десятки себе розділивши, в кожен взяли б по троянину в чаші вино розливати. Без виночерпія в нас багато б лишилось десятків. От наскільки, кажу, Ахеїв чисельністю більше, аніж троян, що живуть у цім городі. Спільники ж їхні із багатьох городів, хоробрі мужі списоборці. От хто мене від мети відкидає. Хоч як я бажав би, а Іліон многолюдний проте не дає зруйнувати. 9 років великого Зевса уже проминуло, вже й кораблів деревина гниє, і линви потліли. Десь по домівках наші дружини і діти маленькі нас дожидають даремно, а діло, що ми задля нього раптом сюди прибули, зосталось незроблене нами. Отже, послухайте всі, і виконуємо те, що скажу я. Швидше до рідного краю тікаймо відсіль з кораблями, широковуличну Трою ніколи бо нам не узяти. Так він сказав, і серця у грудях всієї громади захвилювались, і в тих, хто рішень не знав попередніх. Рух по зборах пішов, немов в Ікарійському морі хвиля могутня, коли із Зевсових хмар налетівши, східний Евр і Нот полуденний її піднімають, чи як зефір, що на ниви злотисті із заходу віє, буйним поривом і хвилею клонить колосся високе. Так хвилювалися збори народні. З криком страшенним кинулись всі до своїх кораблів, мов хмара з-під ніг їх курява вгору пливла.
один одного, бо закликали швидше займать кораблі і спихати їх в море священне. Чистили спішно рови, до неба здіймалися крики спраглих по дому, підпори із-під кораблів вибивали. Так би всупереч долі Ахеї додому вернулись, коб до Афіни і словом тоді не звернулася Гера. Горе нам, Зевса, егідодержавця, незборена доню! Що це, невже всі аргеї до милого отчого краю будуть тікать від сіля по хребтові широкого моря, на похвальбу і Пріамові, і іншим троянам лишивши тут аргів'янку Єлену, що стільки за неї Ахеїв втрої загинуло цій далеко від отчого краю? Швидше бо йди до громади Ахеїв мідяно-збройних, кожного мужа своєю ласкавою мовою стримуй, щоб не спускали на море своїх кораблів крутобоких. Чуючи це, не перечила їй ясноока Афіна, кинулась миттю з високих вершин олімпійських на землю і опустилася близь кораблів бистрохідних ахейських. Там Одіссея знайшла, що дорівнює мудрістю Зевсу. Перед своїм кораблем добропалубним мовчки стояв він, туга тяжка, бо душу і серце йому охопила. Близько спинилась і мовить йому ясноока Афіна: «О, Лаертід богорідний, удатний на все Одіссею! Що це? Невже втечете ви до милого отчого краю, кинувшись разом усі до своїх кораблів многовеслих, на похвальбу і Пріамові, і іншим троянам лишивши тут аргів'янку Єлену, що стільки Ахеїв за неї втрої загинуло цій далеко від отчого краю? Швидше бо йди до громади Ахеїв мідяно-збройних, кожного мужа своєю ласкавою мовою стримуй, щоб не спускали на море своїх кораблів крутобоких». Мовила так, і голос богині впізнав він одразу, і кинувся бігти, свій плащ уронивши, та слідом ішовши, плащ той підняв Еврібат, його ітакійський окличник, сам же в путі Агамемнона, сина Атрея, зустрівши, батьківське берло від нього узяв він, повік незатлінне, і до швидких подавсь кораблів міднозбройних Ахеїв. Там, владаря по дорозі чи знатного мужа зустрівши, кожного він зупиняв і стримував словом ласкавим: «От божевільний, не личить тобі полохливо тремтіти, краще спокійно сиди та й інших людей заспокоюй. Сам бо із певністю ти не відаєш думки Атріда. Вас випробовує він, а скоро й скарає Ахеїв. Що говорив він у раді, те чути не всім довелося. Чи не впаде його гнів, як кара тяжка на Ахеїв? В гніві своєму страшні, богорідні бувають державці. Їх бо достойність од Зевса, і любить їх Зевс-промислитель. А як з народу натрапив кого, то голос підносить, берлом його уперіщить і гострим нагримає словом: «От божевільний! Ти б тихо сидів та інших би слухав, кращих за тебе. Ти ж, боягуз, воювать незугарний, ні на війні, ані в раді на тебе й не числять ніколи. Адже не кожному тут поміж нас панувать між Ахеїв. Блага нема в многовладді. Один хай буде державець, владар один, що йому хитромудрого Кроноса сином берло дано і закон, щоб над людом своїм володарив». Владно так правував він у стані, і люд по майдану від кораблів і наметів знову лавиною ринув з криком таким, наче бурний прибій многошумного моря,
в скелі над берегом б'є, і хвиля рокоче невпинно. От розмістились нарешті усі й по місцях посідали. Тільки Терсіт горлав ще один, язикатий без міри, в грудях багато у себе словес він беріг легковажних, щоб по-пустому і не до пуття нападать на державців, тільки б своїми нападками викликать серед аргеїв сміх. Найпотворніший був він між тих, хто під Трою приходив, був клишоногий, коліно одне мав кульгаве, горбаті сходились плечі на грудях вузьких, голова гостроверха вгору здіймалась, волоссям ріденьким заледве укрита. Тяжко Ахілла ненавидів він, і ще більш Одіссея, і лаяв їх завжди. Тепер же нещадно ганьбить на весь голос став Агамемнона, він богосвітлого. Правда, й Ахеї, вкрай ним обурені, ремствувать серцем уже завзялися, цей же в словах ще прикріших почав Агамемнона лаять. Чим невдоволений знову, Атріде? Чого ти ще хочеш? Мідів же повно в наметах твоїх, і жінок уже повно. Бранок добірних, що їх тобі першому, вої ахейські, ми вибирать даємо, захопивши подолене місто. Золота знов тобі треба, щоб хтось із троянців комонних дав його в викуп за сина, що я чи хто інший з Ахеїв із Іліона привів сюди, путами міцно зв'язавши. Чи полонянки нової, щоб в любощах з нею єднатись, потай від нас захотів ти. Не личить тобі задля неї, бувши вождем, біду на синів накликати ахейських. О, боягузи нікчемні! Ахеїнки ви, не ахеї! Тож з кораблями додому вертаймо, його ж залишимо, здобичі тут біля Трої втішатись. Нехай він побачить, є йому поміч від нас яка-небудь, чи, може, немає. От він сьогодні Ахілла, багато чим кращого мужа, тяжко зневажив, забрав нагороду його самовільно. Жовчі замало в Ахілових грудях, він надто терплячий. Ти бо інакше, Атріде, зухвалив би нині востаннє. До Агамемнона так, поводатаря люду, лайливо мовив Терсіт. Та враз Одіссей підійшов богосвітлий, гнівно глянув з-під лоба і мовив до нього суворо. Мелеш, Терсіте, пусте, хоч ти й балакун голосистий. Змовкни, один мені тут не смій нападать на державців. Більшої бо, як кажу я, потвори нема серед смертних. Скільки за Атрідами їх не прийшло сюди, до Іліона. Отже, облиш язиком про владущих плескать привселюдно, лайкою їх обкидать, стерегти від них день повороту. Справді ж не знає ніхто, як надалі обернеться діло. В щасті вертатись чи ні, синам доведеться ахейським. Ти ж тут сидиш і ганьбиш Агамемнона, сина Атрея, тим, що герої данайські йому, вожаєві народів, надто багато дають і прилюдно знущаєшся з нього. Отже, кажу я тобі, і слова мої збудуться справді. Тільки-но ще я тебе очманілим, як нині побачу, хай того дня голови в Одіссея на плечах не стане, хай Телемаховим я вже більше не зватимусь батьком. Як не схоплю я тебе, не зірву з тебе шат оцих любих, плащ і хітон твій, і те, що сором тобі прикриває. А самого з плачем до швидких кораблів не відправлю, з зборів прогнавши з ганьбою й побоями тяжко побивши. Мовлячи так, він берлом по плечах його і по спині бив, аж той і зігнувсь, і рясними умився сльозами.
Зразу ж рубцями кривавими спина взялась від ударів берла того золотого. Увесь він аж сів з переляку, скорчився від болю і, дивлячись, тупо втирав собі сльози. Хоч і обурені ним, всі щиро сміялися з нього, і не один говорив, поглядаючи в бік на сусіда: «Гей, хоч без ліку доблесних дій Одіссей учиняє, перший у добрій пораді і в подвигах збройних відважний, та між аргеїв сьогодні він виявив доблесть найвищу. Тож Гарлаєвій наклепнику збив він усю велемовність, серце зухвале вже більше, напевно, його не підбурить так зневажати державців безличними лайки словами». Так говорили в юрбі. Одіссей тоді, городоборець, встав із берлом в руках, ясноока з ним поряд Афіна, вигляд прибравши окличника, людям звеліла мовчати, щоб у перших рядах і в останніх синови Ахеїв слово розчути могли і слушну пораду збагнути. Сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити: «Сину Атрея, владарю наш, нині готують Ахеї вічну ганьбу тобі перед всіма поколіннями смертних. Слова дотримать не хочуть свого, що дали ще у день той, як із Аргоса кіньми багатого в путь вирушали. Лиш Іліон, подолавши, мурований міцно вернутись. Нині ж, мов діти малі, чи вдовиці жінки між собою журяться тільки за тим, щоб швидше додому вернутись. Справді бо, важко здолати бажання додому вернутись. Всяк, хто й на місяць лише зостається один без дружини, тужно на свій корабель поглядає, багатояремний, бурями гнаний зимою по хвилях бурхливого моря. От нам 9-й вже рік сповняється коловоротний, як пробуваємо тут. Отож не корю, що Ахеї тужно сидять при своїх кораблях крутобоких, та сором марно тут гаяти час, та й додому ні з чим повернутись. Друзі, терпіння, зостаньтесь до часу ще тут, щоб дізнатись, правда, що нам про майбутнє Калхас віщував, чи неправда? В пам'яті нашій ми це бережемо, і ви тому свідки. Всі, кого кери іще не взяли, які смерть нам приносять. Вчора, здається, чи то позавчора, в Авліді Ахейській разом зійшлись кораблі на загибель Пріамовій Трої. Ми ж навкруги джерела, на жертовниках наших священних, в жертву добірні складали безсмертним богам гекатомби серед платанів гіллястих, де била вода кришталева. Там нам знамення з'явилось велике, з хребтом збагровілим, змій страхітливий, на світ нам явлений самим олімпійцем, виповз з-під олтаря і злетів на платанове віття. Горобенята сиділи, малі, нетямущі дітки, високо там, на гіллі, заховані в листі густому. 8 і мати 9, що тих породила дитяток. Змій їх поглинув усіх, хоч і жалібно так цвірінчали, мати ж металась навколо за рідними квилячі дітьми, вгору злетівши, вхопив за крило він і матінку тужну. А як діток горобиних і матір він з ними поглинув, скрив із очей його Бог, що раніше показував зримо, Кроноса, мудролукавого сина, обернув його в камінь. Мовчки всі ми стояли, дивуючись з того, що сталося. В час бо священної жертви це дивне страхіття з'явилось. Зразу ж Калхас боговіщий озвався тоді і промовив: «Що ж це, немов оніміли ви, довговолосі Ахеї?
Нині знамення нам Зевс показав, промислитель великий. Пізнє і здійсненням пізнім, та слава його не загине, так же, як цей і діток горобинних поїв, і їх матір, 8 й матір 9, що тих породили дитяток. Стільки ж під Троєю років ми будемо тут воювати, а на 10-м зруйнуємо широковуличне місто. Так говорив він тоді. І все це збувається нині. Тож залишаймося тут, в наголінниках мідних Ахеї, поки аж візьмем таки Пріамове місто велике. Так він сказав, і всі зашуміли, аргеї й навколо. Гул кораблів страхітливий відлунював крики Ахеїв, що Одіссея божистого слово так гучно схвалили. Встав і озвався до них тоді Нестор, їздець староденний. Горе нам, галас ви тут підняли, як малі нетямущі діти, що їх аніяк воєнні діла не тривожать. Як же із клятвами, як з договорами нашими буде? Чи не вогонь полетять і задуми наші, і ради, і чистим вином узливання, і рукостискання на вірність? Ми бо змагаємось лиш на словах, а засобів інших винайти все неспроможні, хоч часу чимало вже тут ми. Ти ж, Атріде, у рішеннях, як і раніш, непохитний. Воєначальником будь над аргеями в січах жорстоких. Ті лиш загинуть нехай, 1 або 2 з Ахеїв, хто замишлятиме потай. Удачі їм в цьому не буде. В Аргос вернутись раніше, ніж будемо знати напевно, ложна чи ні обітниця егідодержавного Зевса. Дав бо, кажу вам, підтвердження знак всемогутній Кроніон, саме в той день, коли в кораблях безстрохідних рушали раті аргейські, троянам готуючи вбивство й загибель. Блиснув Перуном праворуч, знамення являючи віще. Тимто додому свого хай ніхто не спішить повернутись, не перебувши раніше з жоною троянця в постелі, і за Єлени печаль, і сльози гіркі не помстившись. А як страшенно вже хтось захоче додому вернутись, чорного хай корабля многовеслового тільки торкнеться, і перед очима усіх він смерті загин собі знайде. Ти ж, володарю, і сам розважай, і іншого слухай. Мабуть, не буде тобою відкинуто те, що скажу я, по племенах і родах поділи, Агамемноне, воїв, родові рід, а племені плем'я нехай помагає. Тільки-но зробиш ти так, і тобі покаряться Ахеї, знатимеш зразу тоді, хто мужній з вождів і народів, хто полохливий, адже за своїх воюватиме кожен. Знатимеш також, чи з волі богів не здолав ти ще міста, чи з недолугості воїв у ділі військовім невмілих. Відповідаючи, мовив владущий йому Агамемнон. Знову, старче, у раді, синів ти долаєш ахейських. Тільки б, о Зевсе наш батьку, і ви, Аполлоне й Афіно, радників 10 таких у мене було між Ахеїв. Скоро упало б тоді владареве Пріамове місто, нашими взяте руками й зруйноване нами дощенту. Та лиш нещастя мені шле Кроніон, егідодержавний, кинувши в марні звади мене і в пусті суперечки. Ми бо за дівчину юну з Ахілом змагались завзято в гнівних словах
і та сварка з моєї вини почалася. А як помиримось ми із ним коли-небудь, тоді вже лиха ніщо від троян і на мить не відхилить найменшу. Та пообідайте перше, ніж бій розпочнемо ареїв. Кожен хай списа нагострить, і щит свій хай добре насадить. Кожен вдосталь оброку хай коням завдасть прутконогим. Кожен хай повіз огляне свій з думкою про боєздатність. Цілий бо день змагатися будемо в справі арея, і відпочинку не буде нам, хоч би й на мить щонайменшу. Поки аж ніч, надійшовши, мужів роз'ярілих розніме. Потом ремінь щита просякнеться, який захищає воєві груди, й рука від важкості списа зомліє. Потом укриється кінь, ембльований повіз стягнувши, а як угледжу кого, що осторонь бою захоче при кораблях крутобоких лишитись, ніде після того не заховатись йому від псів і птахів ненаситних. Мову скінчив він, і скрикнули гучно аргеї. Так хвиля до узбережжя поривами нота південного гнана б'є об скелі стрімчасті, і не маємо от хвилі спокою в зваді зустрічних вітрів, що від сіль і від тіль налітають. Вставши, усі розійшлись і зникли поміж кораблями. Дим закуривсь по наметах, невдовзі й обід споживали. Іншому з вічних богів свою кожен тут жертву приносив, урятувати від смерті, благаючи й праці Арея. А над могутньому Зевсові владар мужів Агамемнон в жертву гладкого бика заколов 5-річного віком, скликав до себе тоді всеахейських старішин найкращих, Нестора першим та Ідоменея, володаря Кріту, разом із ними Еантів обох та сина Тідея, 6-тим по них Одіссея, що розумом Зевсові рівний. А Менелай, войовник гучномовний, прийшов без запросин, знав бо він в серці своєму, чим його брат турбувався. Стали вони круг бика, ячмінного зерна узявши, і так молитись тоді владущий почав Агамемнон. Зевсе великий, що в сяйві ефіру живеш темнохмарний, сонце хай не заходить, хай темрява землю не криє, поки я вщент не зруйную Пріамові пишних чертогів, чорних від диму, і брам не спалю їх вогнем нещадимим, поки на грудях у Гектора не розірву я хітона гострою міддю і навкруг не поляжуть у пил головою товариші його всі і зубами не гристимуть землю. Так він благав, та молитви його не послухав Кроніон. Жертву священну прийняв і ще збільшив труди неминучі. А як усі помолились і зерном посипали жертву, шию зігнули, вмить зарубали і шкуру обдерли. Потім, відрізавши стегна, з боків їх жиром обклали, згорнутим вдвоє, а зверху сирим іще м'ясом накрили, і на багатті спалили з сухого безлистого хмизу. Збій же увесь тримали на гострих рожнах над Гефестом. Потім, як стегна, спалили і жертовної з'їли утроби, інше все на шматки порубали і рожнами проткнувши, смажили вміло і потім з вогню познімали старанно. Всю закінчивши роботу, порозкладали наїдки і сіли вечеряти, і кожен в вечері тій рівну мав долю. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, Нестор, їздець староденний,
з таким до них словом звернувся: «Славний сину Атреїв, владарю мужів Агамемнон, більше не гаймо часу на розмови і справи надалі, не зволікаймо тієї, що Бог на нас покладає. Отже, звели, щоб Ахеїв окличники мідянозбройних до кораблів чорнобоких скликали негайно збиратись. Ми ж усі разом тоді по широкому стану Ахеїв пройдемо, щоб розбудить у них швидше палкого Арея». Так він сказав. Тим не знехтував владар мужів Агамемнон. Дзвінкоголосих гукнувши окличників, він і звелів їм довговолосих до бою негайно скликати Ахеїв. Ці їх скликали, а ті звідусюди збиралися швидко. Кинулись разом за Трідом паростки Зевса, державці, воїв ряди шикувать. Серед них ясноока Афіна дорогоцінну егіду несла нестаріючу й вічну. Китиць із щирого золота сотня із неї звисала, сплетених гарно, і кожна із них в гекатомбу ціною, сяючи блиском егіди, пройшла вона поміж Ахеїв, в бій закликаючи їх, і в кожного в серці з'явилась сила змагатися з ворогом, битися з ним безустанно. Навіть милішим здалося їм раптом усім воювати, ніж в кораблях глибодонних до рідного краю вертатись. Наче вогонь ніщівний, що в безкраїх лісах розгорівся, на верховині гірській і далеко та заграва сяє, так же і з лав, що проходили від світлосяйної міді, сяйво блискуче в повітрі, аж неба самого сягало. Мов перелітні зграї крилатих птахів незліченні, диких гусей, журавлів чи лебедів ключ довгошиїх, в небі асійським, обабіч каїстрових течій струмистих, гоняться взад і вперед, на крилах красуючись легких, з криком сідають на землю і гомоном повняться луки. Від кораблів і наметів своїх племена незліченні ринули так у долину Скамандру, аж стугоніла страшно земля під ногами людей і під кінським копитом. На скамандрійських нарешті спинилося луках квітучих. Безліч їх, мов листя і квіти, як час їм надійде. Наче докучливих мух дзиготливих рої незліченні понад кошарою вперто кружляють в пастушім обійсті в пору весняну, коли молоко напливає в дійниці. Довговолосі і так на рівнині роїлись Ахеї проти троян, палаючи прагненням геть їх понищить. Як чабани, що кіз розпорошені всюди отари, легко, проте розрізняють, хоч би й перемішані в полі, так Ахеїв вожді ряду ряд їх і лаву до лави розподіляли до бою, і владущий між них Агамемнон, схожий очима й чолом, із Зевсом він був громовержцем, станом з Ареєм, грудьми, з державцем морським Посейдоном. Наче бугай вирізняється в череді з решти худоби, дужий бугай між корів на вигоні зразу помітний. Саме таким того дня Атріда зробив олімпієць, вирізнив між багатьох серед інших героїв, одмітив. Нині скажіть мені, музи, жилиці осель на Олімпі, ви бо богині, буваєте скрізь, і все вам відомо. Ми ж лиш чуток дослухаєм, нічого не знаєм напевно. Хто у Данаїв вожді, і хто у них був владарями? Воїв же ані назвати, ані полічить я не зможу. Хоч би і 10 я мав язиків, і 10 горлянок, голос би мав неослабний і мідяне серце у грудях, тільки хіба що ви, музи, егідодержавного Зевса, доньки, назвали б самі мені всіх,
хто діставсь Іліона. Отже, лише корабельних вождів я назву з кораблями. 5 мужніх вождів очолили рать Беотійську: Аркесілай, Пенелей, Протоенор і Клоній з Леїтом. Ішли з ними ті, що в Гірії жили та в Ліді скелястій, в Схені та Сколі, в багатім на пагорби й ліс Етеоні, в Граї Теспеї, також в Мікалесі широкорівняннім, ті, що навколо Ілесія й Гарми жили, та Ерітри, що Елеон, Окалею і також Петеон заселяли, Гілу, а ще й Медеон. Це гарно збудоване місто, копи Евтресу і голубами уславлену Тізбу, що в Коронеї жили, і Аліарті травою багатім, ті, що Глісант заселяли, і ті, що пройшли із Платеї, і що в Гіпофівах жили у гарно збудованім місті та у священнім Онхесті, де вславлений гай Посейдона, і ті, що з Мідеї прийшли, і виноградом багатої Арни, і ті, що в Нісі божистій жили, в Антедоні далекім. З ними прийшло 50 кораблів мореплавних, і в кожнім юних дужих бійців беотійських 120 сиділо. Тих, що жили в Аспедоні, в Мінейськім жили Орхомені, вів Аскалаф за собою й Іалмен, синове Арея, в батьківськім Актора домі їх Астіоха родила. Дівчина та соромлива наверх до своєї світлиці вийшла, і могутній Арей перебув там із нею таємно. 30 за ними тоді кораблів припливло крутобоких. Схедій з Епістрофом, діти високого духом Іфіта, сина Навбола, ішли на чолі фокеїв численних, що Кіпаріс населяють і край Пітона скелястий, Крісу божисту й Давліду, і тих, що живуть в Панопеї, Анемореї, і тих, що оселі їх круг Геамполя, тих, що уздовж святої Кефісу ріки проживають, тих, що в Лілеї живуть при світлих Кефісу джерелах. 40 з собою вони кораблів привели чорнобоких. 2 вождів цих у лави струнки шикували фокеїв, з лівого боку Беотян, готуючи військо до бою. Локри мали вождем Ойлеїда, швидкого Еанта. Менший на зріст видававсь він от Телемоніда Еанта, менший багато, такий невеличкий, в броні полотняній. А на списах перевищив Панелінів він і Ахеїв. Вів племена він, що Кінос, Опунт, Каліар заселяли, Беси понизя і Скарфу, і Авгеї долини принадні, Тарфу і Троній, і Багрія бистрого всі узбережжя. 40 з собою вони кораблів привели чорнобоких, локрів, що проти Евбеї священої їхні оселі. Ішли із Евбеї Абанти, що запалом дихали дужим, ті, що з Халкіди й багатої на виноград Гістіеї, з Керінта, що біля моря, із Дія, високого міста, із Еретреї, і ті, що у Стірі живуть, та в Карісті. Всіх за собою їх вів Елефенор, Ареєва парость, син Халкодонта, начальник відважних душею абантів. Бистрі були ті абанти із косами довгими ззаду, вої палки, що ударом списів ясинових жадали панцирів мідну броню розбивати на грудях ворожих. 40 з собою вони кораблів привели чорнобоких. Ті, що в Афінах жили,
у гарно збудованім місті, в цім Ерехтея могутнього краї, його бо Афіна, Зевсова донька, зростила, родила ж земля хлібодайна. В пишному храмі своєму Афіна його оселила. В коловороті років там усі юнаки афінейські жертви йому милостиві з биків і овечок приносять. Воєначальником був Менестей у них, син Петеоїв. Серед людей земнородних ніхто так, як він, не умів ще коней до бою й мужів щитоносних ряди шикувати. Вмів це лиш Нестор, що був набагато від нього старіший. Він 50 кораблів із собою привів чорнобоких. Із Саламіна 12 прийшло кораблів із Еантом. Там поставив він їх, де афінські стояли фаланги, ті, що їм Аргос, оселя, і Тірінта, мурована міцно, і Герміона, й Асіна, міста при затоці глибокій, гавань Ейону й Трезен, і Епідавр виноградом славетний, ті, що в Агіні живуть, і в Масеті, і молодь ахейська, мали вождем Діомеда, що славен був голосом дужим, з ними йшов і Стенел, славетного син Капанея. Був ще третім вождем Евріал у них, муж богорівний, син Меністея і внук державця старого Талая. Над усіма ж Діомед був уславлений голосом дужим. 8 десятків вони кораблів привели чорнобоких. Тих, що в Мікенах жили, у гарно збудованім місті, що заселяли Корінф і збудовані гарно Клеони, Аретіреї, долину принадну, і місто Орнею, і Сікіон, що Адраст у ньому колись володарив, жителів Гіпересії і скель Гоноеси високих, тих, що в Пелені жили, і тих, що навкруг Егіона, і по всьому Егіалу, і широкої близько Геліки, їх аж на 100 кораблях владущий привів Агамемнон, син Атреїв, і з ним прибуло найчисленніше військо і найдобірніше. Сяючи зброї блискучою міддю, гордо він величавсь між героями найвидатніший, саном верховним своїм і числом свого війська найбільшим. Хто в Лакедемоні жив, серед гір та глибоких ущелин, в Спарті, в Фарісі, та в голубами уславленій Мессі, хто проживав у Брісеях, осів хто в Авгеях принадних, в Лаї та Гелосі, близько до моря прилеглому місті, тих, що навколо Етіла й Амікли були їх оселі, їх Агамемнона брат Менелай, войовник гучномовний, вів 60 кораблів, їх лави окремо стояли. Сам він у бій їх водив, одважності певен своєї, духу їм сам додавав войовничого, серцем палав, бо він за Єлени печаль і сльози гіркії помститись. Ті, що у Пілосі їхні домівки, в арені принадній, в Трії, при броді Алфейськім, у гарно збудованім Епі, в Кіпарісеї, і ті, що навкруг Амфігени їх житла, і що Птелеон, їх оселя, і Гелос, і Доріон той, де музи позбавили співу Таміра фракійця, коли він із Ехалії колись від Евріта вертавсь, ехалійця. В співі хваливсь він усіх подолати, коли б навіть музи стали виспівувать Зевса егідодержавного доньки. В гніві наслали на нього вони сліпоту й відібрали співу божистого дар, і забув він, як грать на кіфарі. А на чолі цього війська був Нестор, їздець староденний. З ним 90 до Трої прийшло кораблів крутобоких.
тих, хто в Аркадії жив, під узгір'ям Кіллени високим, близько могили Епіта, в країні бійців рукопашних, тих, що в Фенеї жили й Орхомені, на вівці багатім, в Ріпі, Стратії й Еніспі, овіяній всіми вітрами, тих, що в Тегеї було їх житло, в Мантінеї принадній, тих, хто в Стімфалі житло мав, і тих, що жили в Парасії. Син Анкея очолював їх, володар Агапенор. Вів 60 кораблів він. Аркадських багато, на кожнім воїв було, в ремеслі войовничим обізнаних добре. Ці кораблі добропалубні владар мужів Агамемнон, син Атрея, їм дав через море пливти винно темне. Дбали не дуже самі, бо вони про діла мореплавні. Ті, що в Бупрасії, і ті, що в Еліді жили божественній, хто від Герміни і аж до Мірсіна, найдальшого міста, до Оленійської скелі й Алесія край населяє, мали 4 вожді над собою, і 10 за кожним бистрих пливло кораблів, де багато містилось епеїв. А на чолі їх були Амфімах і Талпій синове, перший Ктеатів, а другий Еврітів, Акторові внуки. Третім вождем був могутній Діор, Амарінка, потомок. Врешті четвертим був вожаєм Поліксен боговидий, син владаря Агасфена, що сам від Авгея походив. Хто на Дуліхії жив, на святих островах Ехінацьких, в морі широким далеко розкиданих проти Еліди, Мегес у них за начальника був, до Арея подібний, син Філея комонника, любого Зевсу Філея, що на Дуліхій із гніву на батька колись переїхав. 40 до Трої із ним прибуло кораблів чорнобоких. Був Одіссей вожаєм кефаленян, душею великих, тих, що жили на Ітаці і Неріті, трепетнолистім, що в Крокілеї жили і Егіліп населяли скелястий, тих, що оселю свою на Закінті мали й на Самі, і тих, що прилеглий до цих островів суходіл населяли. Був їх вождем Одіссей, умом до Зевса подібний. Разом із ним 12 пливло кораблів рудощоких. Син Андремона, Тоант, привів Етоліян з собою, тих, що Плеврон населяли, хто в Олені жив і Пелені, і тих, що в Калхіді приморській і в горах жили калідонських. Тож не було вже синів одважного духом Ойнея. Вмер бо й сам він уже, і Мелеагр не живе, русокудрий. Отже, по всій Етолії Тоантові влада припала. 40 до Трої із ним прибуло кораблів чорнобоких. І Доменей, списоборець славетний, вождем був у Крітян, тих, що у Кносі жили і обведені муром Гортіні, в Лікті, Мілеті, Лікасті, що скель білиною сріблиться, в Рітії й Фесті, великих містах, населених густо, і інших усіх, що мали на Кріті стограднім оселю. І Доменей, уславлений списник, вождем був над ними, та Меріон, на вбивцю мужів, Еніалія схожий. 80 вони вдвох привели кораблів чорнобоких. А Тлеполем, син Геракла, могутній, на зріст величавий, з Родоса 9 привів кораблів гордовитих Родосян. Родос вони населяли, на 3 розділившись коліна, Лінд, і Еліс, і Камір, що скель білиною сріблиться. Тож Тлеполем
списоборець славетний, мав провід над ними. Силі Геракловій був він народжений від Астіохи, що із Ефіри вивів її з-над ріки Селеента, в Зевсових юних годованців місто дібравши багато, цей Тлеполем у тривкому Геракловім вирісши домі, сивого старця Лікімнія вбив, Ареєву парость, хоч той отцеві його доводивсь по матері дядьком. Вмить кораблі спорядивши, і супутців зібравши чимало, морем він з рідного краю утік, уникаючи помсти, сили Геракла, що в інших зросла синах його й внуках. Лиха зазнавши багато, він врешті на Родос приїхав, там поселились вони 3 племенами й зазнали ласки від Зевса, який над богами й людьми владарює. Тож надзвичайним багатством їх щедро обсипав Кроніон. Вслід за Ніреєм із Сіми пливло 3 суден однаких, вслід за Ніреєм, сином Аглаї й державця Харопа, вслід за Ніреєм, що серед Данаїв до Трої прибулих, найкрасивіший за всіх по Пелідові був бездоганнім. Він слабосилий, проте і народу привів небагато. Тих же, що Нісір і Крапат, і Кас острівці населяли, Кос, Евріпілове місто, і всі острови Каліднійські, тих за собою вели Фідіп і Антіф полководці, 2 синів Фессала вождя, що був сином Геракла. 30 за ними рядами пливло кораблів крутобоких. Далі йшли ті, що вітчизною їх пеластічний був Аргос, ті, що Алопу і Алос, і ті, що Трехін населяли, Втію і землю Елади, жінками прекрасними славну. Їх імена Мірмідоняни, Еліни, і з ними Ахеї. Їх 50 кораблів за Хілом прийшло прутконогим. Не про бурхливу, проте вони вчасто й війну помишляли, бо ж не було кому їхні до бою провадити лави. Між кораблів богосвітлий лежав Ахіл прутконогий, гнівом палаючи за Брисеїду струнку й пишнокосу, Бранку, що вивів її по трудах бойових із Лернеса, весь зруйнувавши Лернес і стіни розбивши фіванські. Там же Мінета й Епістрофа він подолав, списоборців, юних державця Евена синів, Селепа онуків. Вгорі за нею лежав він, та мав підвестись незабаром. Тих, що Філаку і Пірос уквічений весь населяли, Любу, Деметри ділянку, і матір овець Ітонею, морем омитий Антрон, Птелеон на травистому ложі, проте Сілай над ними велителем був войовничий, поки він жив, тепер його чорна земля укривала. З горя, подряпавши лиця, дружина його залишилась в недобудованім домі. Упав він, дарданцем убитий, щойно свого корабля зіскочив найпершим з Ахеїв. Не залишились вони без вождя, та за ним жалкували. Лави їх зразу ж очолив Подарк, Ареєва парость, син Фалакіда і Фікла, що множив отари овечі. Проте Сілая, великого духом, він брат однокровний, віком молодший. Проте Сілай, бо герой войовничий, старший був, дужчий за нього, і хоч без вождя не лишились, вої за ним жалкували, бо доблестю він визначався. 40 до Трої із ним прибуло кораблів чорнобоких.
Ті, що жили поблизу Бебеїцького озера, в Ферах, Бебу й Глафіри, і Яолк населяли збудований гарно. Ті кораблів 11 вели на чолі із Евмелом, сином Адмета улюбленим. Пелія, донька найкраща, юна Алкеста його породила, жінок богосвітла. Тих, що в Метоні жили, і хто населяв Тавмакію, хто Мілібею і Скелястий мав Олізон за оселю, вів Філоктет, славетний із лука стрілець, за собою 7 кораблів. На кожному з них 50 сиділо дужих гребців, що добре із лука вміли стріляти. Тільки лежав він у муках жорстоких на острові дальнім, Лемні священному, там, де його залишили Ахеї, в болях від рани, що згубна йому заподіяла гідра. Стогнучи, там він лежав, але довелося аргеям про Філоктета близь кораблів незабаром згадати. Не залишились вони без вождя, та за ним жалкували. Медон очолив їх лави, Ойлеїв син позашлюбний, Рена його породила Ойлеєві городоборцю. В тих, що оселя їх Трікка й Тома на скелях кремнистих, хто населяв Ехалію, Евріта Ехальського місто, воєначальників 2 було, Асклепія, діти, славні людей, лікарі, Подалірій удвох з Махаоном, 30 за ними рядами пливло кораблів крутобоких. Тих, хто в Орменії жив та близько джерел Гіпереї, тих, що житло їх Астерій та білі Титана вершини, їх Евріпіл провадив, Евемона син світлосяйний. 40 до Трої із ним прибуло кораблів чорнобоких. В тих, що в Аргісі жили, і що населяли Гіртону, Орту, Елону, із білого каменю весь Олооссон, воєначальником був Поліпет, войовник безутомний, син Пірітоя, що сам народився від безсмертного Зевса. Від Пірітоя його зачала Гіподамія славна. В день, коли саме потвор покарав він оброслих волоссям, вигнав їх геть з Пеліона і гнав до країни Етіків, був він вождем не один, Леонтей з ним, Ареєва парость, син Корона, відважного духом нащадок Кенея. 40 із ними також прибуло кораблів чорнобоких. Вів 22 кораблі Гуней за собою із Скіфа. З ним еніеняни йшли, і переби, вояки невтомні, і ті, хто оселі навкруг непогідної ставить Додони, і ті, хто ріллею піклується над Тітаресієм звабним, що до Пенея свою струменисту доносить вологу, та не зливає з Пенеєм її в срібнопінному вирі, тільки поверх його котиться плавно, немовби олива. Стікс жахливої клятви ріка, ті зволожує води. Протой, син Тенфредона, очолював війська магнетів, що при Пенеї і при Пеліоні трепетнолистім мали житло. У них за начальника Протой був бистрий. 40 до Трої із ним прибуло кораблів чорнобоких. Ось хто вождями вважались і провід вели у Данаїв. Хто ж найславетніший був поміж ними, скажи мені, музо, сам чи кіньми, із тих, що пішли за Атрідами слідом? Коней найкращих Феретів онук викохував здавна, юний Евмел їх і гнав, наче птахів, легких, бистроногих,
мастю однаких, однолітків, зростом і постаттю рівних. На піарійських лугах зростив Аполлон срібнолукий тих кобилиць, що пострах ареїв розносять обидві. Найвидатніший з мужів був Еант, Телемонів нащадок. Поки гнівився Ахіл, та дужчий і він був, і коні, ті, що носили в боях бездоганного сина Пелея, він же, близь крутобоких своїх кораблів мореплавних, досі лежав, палаючи на Агамемнона гнівом, люду Керманича. Вої ж його на морськім узбережжі бавились дисків метанням і гострих списів та стріляли з луків своїх. Поблизу колісниць їхні коні тим часом паслися на конюшині й петрушку низинну жували. Збруя державців усяка накрита старанно лежала в їхніх наметах. Самі ж, войовничого прагнучим мати війську вождя, постану тинялись від бою далеко. Рушила рать, і поле немовби вогнем запалало. Вся застогнала земля, мов од гніву метателя грому Зевса, коли він перунами вкруг Тіфоея шмагає, землю в Арімах, де, кажуть, зробив Тіфоей собі ложе. Стогоном тяжко так стогоніла земля під ногами воїв, що йшли. Проходили швидко вони по рівнині. Вісниця бистра з гіркою тоді вітронога Іріда вістю прийшла до троян від Зевса егідодержавця. Радили раду тим часом вони на подвір'ї в Пріама. Разом зібралися всі, молоді і з мужами старими. Ставши близько, озвалась до них вітронога Іріда. Голос Політа, сина Пріама, прибравши, у час той стражем троян вартовим на прутки, покладаючись ноги, він на високій могилі сидів Есіета старого і чатував, коли з кораблів своїх рушать Ахеї. Вигляд прибравши його, промовила бистра Іріда: «Завжди, о старче, любі тобі непотрібні розмови, наче за мирного часу, а нині ж війна безугавна. В битвах жорстоких бувати немало мені довелося. Війська ж такого численного й грізного я ще не бачив, їх наче листя в лісах, мов піску на морськім узбережжі. Ідуть по рівнині вони воювать проти нашого міста. Гекторе, ти особливо послухай, що діяти маєш. Спільників є в нас багато в Пріамовім місті великім. Мови ж у різноплеменних загонів тут зібраних різні. Хай же очолює кожен людей, над якими владар він. Співгромадян хай у лави шикує й до бою виводить». Так вона мовила, і Гектор пізнав, що то голос богині. Збори він враз розпустив, і всі кинулись миттю до зброї. Брами порозчиняли, з них ринули воїв загони, піші й комонні, гомін усюди лунав безугавний. Є на розлогій рівнині, якраз перед Троєю містом, пагорб високий, що легко його обійти звідусюди. Люди усі Бетіеєю пагорба той називають, а невмирущі боги над гроб'ям Міріни стрімкої. Там шикувались у лави трояни й союзники їхні. Вождь у троян великий був Гектор шоломосяйний, син Пріама. Найкращі з усіх, найчисленніші в нього збройні загони були, до бою на списах готові. Вів за собою Дарданів Еней, син Анхіза могутній, що від Анхіза колись породила його Афродіта, ложем на ідських вершинах богиня із смертним з'єднавшись. Був він вождем не один, з ним ішли Архелох з Акамантом,
двоє синів Антенора, досвідчені в справах військових. Тих, що у Зелії їхнє житло, під обніжками Іди, люд заможний, що чорну пили Есепову воду. Плем'я троянське очолював син Лакаона блискучий, Пандар, що сам Аполлон дарував йому лук скорострільний. В тих, хто оселею мав Адрестею і країну Апеську, і Пітією, і Тереї гори верховини високі, в них на чолі був Адрест і Амфій в броні полотняній, двоє синів Меропа з Перкоти, що знався відмінно на віщуванні, отже синам на війну мужозгубну заборонив він іти. Вони ж не послухали слова віщого. Видно, вели вже їх кери до чорної смерті. Хто біля Практія жив, селився навколо Перкоти, в Абіді, в Сесті житло мав, або в богосвітлій Арізбі. В тих Гіртакіт був начальником, Асій – мужів повелитель, Асій – Гіртаків син, що великі вогнистої масті коні з Арізби примчали його з берегів Селеента. Ішов Гіппотой на чолі пелазгів племен списоборних, тих, що оселею мають широкоскибу Ларісу. Разом їх вів з Гіппотоєм Пілей, Ареєва парость. Лета обоє сини, Тевтаміда, Пелазгів державця. Ішли Акамант і хоробрий Пірой на чолі у Фракієн, що Гелеспонд швидкоплинний у них береги омиває. Був вождем у Кіконів списами озброєних, Евфем, син Кеада, Трезена, годованця Зевса самого. Вів за собою Пірехм криволуких пеонян загони, здалеку, із Амідона, де Аксій широкий струмує, Аксій, що поїть найкращою в світі водою. В бій Пафлагонян вело Пілеменове серце кошлате, з краю енетів прибулих, де мулів є диких багато, і тих, що оселі свої усе самі, і кіторі мали при берегах партенійських, в домах проживали чудових, на еріфінських вершинах укромні жили й Егіалі. Ішли на чолі Алізонів вождями Одій та Епістроф. З дальнього краю, з Аліби, де срібла родовища гойні, Місян Хромій і Еном очолював птаховіщатель, та від загибелі чорної не вберегли його птахи. Смерть він прийняв від руки прутконогого сина Еака, в хвилях ріки, де й інших троян потопив той багато. Військо Фрігіян, богоподібний Асканій і Форкіс, із Асканії проводили збройного подвигу спраглі. Антів і Местл, Меоніян загони вели за собою. Німфа Гігейського озера і Талемена синове. Вдвох Меоніян вели вони тих, що під Тмолем родились. Наст на чолі був Укарів, що мовою грубою мовлять. Тих, що в Мілеті живуть і на Втірі горітій лісистій, на узбережжях Меандру, на прикрих узгір'ях Мікади. Ішов на чолі у них Наст із братом своїм Амфімахом. Наст з Амфімахом, обидва Німео на світлі синове. В золото вбраний, як дівчина, йшов Амфімах воювати. От нерозумний. Воно ж не спасло від загибелі злої. Смерть він прийняв від руки прутконогого сина Еака в хвилях ріки і забрав усе злото Ахіл войовничий. Військо Лакіян вели Сарпедон і Главк бездоганний, з дальнього краю, з Лікії,
де коантові хвилі вирують. Пісня третя. Клятви, огляд війська з мурів, двобій Олександра і Менелая. От як скінчили вожді загони свої шикувати, ринули з криком і гуком трояни вперед, наче птиці, з криком таким журавлині ключі у високому небі вирій тікають від злої зими і дощів безнастанних, до океану ріки, і з криком таким відлітають, смерті загибель мужам несучи, низкорослим пігмеям, напад на них вони лютий вчиняють у млі світанковій. Мовчки, незламною дишучи силою, вийшли ахеї, кожен готовий в душі один одному поміч подати. Як над гірськими вершинами нот розливає тумани, для пастухів немилі, для злодія ж краще від ночі. Видно не далі в тій млі, ніж падає кинутий камінь. Так під ногами у воїв, що йшли, підіймалися хмари, куряви, швидко, бо всі по рівнині вони виступали. А як одні проти одних прямуючи, близько зійшлися, вийшов з троянського війська вперед Олександр Боговидий, вбраний у барсову шкуру, із луком кривим за плечима і гострим мечем. У руках тримав два списи мідногострі, і, потрясаючи ними, усіх викликав він аргеїв, найхоробріших, поміряти сили в страшному двобої. Щойно побачив його Менелай, Ареєві любий, як перед військом великими кроками той виступає, радість відчув, мов лев зголоднілий, що здобич натрапив, дику на скелях козу чи рогатого оленя раптом вгледівши, жадібно здобич зубами він рве, хоч навколо вже його пси прутконогі та юні ловці оточили. Радість так само відчув Менелай, з боговидим Парісом близько зустрівшись, за кривду жадав він йому відплатити. У повнім озброєнні він з колісниці на землю зіскочив. Щойно побачив ізблизька його Олександр Боговидий перед рядами, серце у грудях йому затремтіло. В шереги воїв своїх отступив він, тікаючи смерті. Наче в ущелинах гір подорожній, дракона зустрівши, враз усім тілом тремтить, і вбік відскакує швидко, і утікає чим дужче, і лиця йому полотніють. В страхові так затремтів перед сином Атрея й сховався в лави струнки гордовитих троян Олександр Боговидий. Бачив те Гектор і став словами ганьби докоряти. Горе Паріс, женолюбе, хоробрий лиш з вигляду звабник. Краще б ти зовсім на світ не родився, чи безшлюбний загинув. Як би хотів я того, та й для тебе це краще, ніж нині, перед всіма такого безчестя й неслави зазнати. Чуєш, як з тебе регочуться довговолосі ахеї, що первоборцем хоробрим вважали тебе, на твій красний, дивлячись вигляд, у тебе ж ні сили в душі, ні відваги. Як ти насмілився, бувши таким, в кораблях мореплавних товаришів назбиравши надійних, пливти через море, до чужеземців пройти й зухвало із дальнього краю, викрасти жінку прекрасну, невістку мужів списоборних. Батькові твому на горе і місту й народові всьому, та ворогам лиш на радість, для себе ж самого на сором. Чом же Ареєві любого ти не пождав Менелая?
знав би, в якого ти мужа дружину відняв пишноцвітну. Не помогли б ні Кіфара тобі, ні дари Афродіти, кучері й врода, якби ти у куряві мертвий валявся. Та боязкі ті трояни занадто, а то вже давно б ти був у каміннім хітоні, за лихо яке заподіяв. Відповідаючи, мовив йому Олександр боговидий: Гекторе, лаєш мене недарма, справедливо ти лаєш, завжди, бо серце твоє непохитне, немов би сокира, що в деревину впинається й розмах посилює в теслі, як корабельного бруса майстерно і вправно він теше. Так же і в грудях у тебе тверде й безтрепетне серце. Тільки дарів чарівних золотої не гань Афродіти, славних дарів божественних не гоже бо людям зрікатись. Тільки боги їх дають, сам ніхто їх одержать не може. А як бажаєш тепер, щоб бій розпочав я й змагався, хай посідають на землю трояни усі і ахеї. Вийду тоді я вперед з Менелаєм, Ареєві любим, битися з ним за Єлену й скарби, що взяв я із нею. Хто переможе й себе у двобої проявить сильнішим, жінку з скарбами її хай веде за собою додому. Ви ж договір про дружбу, засвідчивши в клятвах священних, в широкоскибій Трої живіть, а ті вернуться в Аргос, кіньми багатий, в Ахею, жінками вродливими славну. Так він сказав. Слова його з радістю вислухав Гектор. Вийшов вперед із лав він троянських, і лави їх стримав, спис ухопив посередині, і стали вони нерухомо. Довговолосі ж, із гнутих націлившись луків Ахеї, стріли метать почали і кидати в нього камінням. Голосно крикнув тоді володар мужів Агамемнон: «Стійте, аргеї! Заждіть! Не стріляйте, синове Ахеїв! Слово нам хоче промовити Гектор шоломосяйний!» Так він сказав, і враз зупинили свій запал трояни і мовчки стояли. До ратей обох тоді Гектор промовив: «Слухайте, трої сини, і в наголінниках мідних Ахеї, що говорив Олександр, від якого вся звада між нами. Він закликає троян, а з ними так само й Ахеїв, пишну з плечей своїх зброю на землю зложить многоплідну. Сам же він вийде вперед з Менелаєм, Ареєві любим, битися з ним за Єлену й скарби, що взяв він із нею. Хто переможе і себе у двобої проявить сильнішим, жінку з скарбами її хай веде за собою додому. Ми ж договір про дружбу засвідчимо в клятвах священних». Так він сказав. Всі навколо стояли в мовчанні глибокім. Врешті озвався із словом до них Менелай, гучномовний: «Слухайте ж ви і мене. Найтяжчим бо пройняте болем серце моє, і сам бо я мислю вже час розійтися мирно аргеям з троянами. Досить вже лиха зазнали через цю зваду мою, і призвіться її Олександра. Той з нас обох, кому долею суджена смерть і загибель, хай умирає. Інші ж із миром усі розійдіться. Та приведіть сюди чорне ягня і білу ягницю, сонцю й землі. Для Зевса ми інше іще приведемо. Силу Пріамову теж приведіть, щоб клятви завірив. Сам він, бо високодумні синови його й віроломні. Зевсових клятв, щоб ніхто не посмів би зухвало порушить. Наче той вітер витають молодших людей міркування.
станеш до справи старіший, то пильно вперед і назад він гляне, так, щоби вийшло обом сторонам якнайкраще. Так він промовив, і радість троян охопила й Ахеїв. Блисла надія тоді, що війна осоружна скінчиться. Скочили всі з колісниць, поставили коней рядами, зброю із себе зняли і на землю одні проти одних склали близенько, два війська лиш смужка мала розділяла. Гектор окличників двох до міста послав невідкладно пару ягнят привести і Пріама старого покликать, а одночасно і Талтібія вирядив вождь Агамемнон до кораблів крутобоких негайно іти і пригнати звідти ягня, і не смів Агамемнона він не послухать. Звістку білораменній Єлені Іріда приносить, вигляд зовиці прибравши, дружини Антеноріда, син бо Антенора, Гелікаон, володар за дружину, мав Лаодіку, на вроду з Пріамових дочок найкращу. В домі застали Єлену, та ткала великий подвійний плащ пурпуровий, на нім бойові гаптувала змагання поміж троян конеборних і міднохітонних Ахеїв, що від Ареєвих рук перетерпіли стільки за неї. Близько спинившись, їй мовила так прутконога Іріда: «Вийди-но, люба красуне, поглянь, яке діється диво поміж троян конеборних і міднохітонних Ахеїв. Вів на рівнину одних проти одних Арей многослізний, воїв отих, войовничого сповнених згубного шалу. І от вони мовчки стоять, війна поміж них припинилась, сперлись усі на щити, списи повтикали у землю. Тільки один Олександр з Менелаєм Ареєві любим в двох невеликих списах змагатися будуть за тебе. Хто переможе, тому ти дружиною любою станеш». Мовивши це, богиня солодке бажання збудила в неї до першого мужа і міста, й батьків її милих. Швидко вона, срібно-біле напнувши тонке покривало, вийшла з світлиці своєї, рясні проливаючи сльози, і не сама. З нею разом зійшли дві служниці додолу — Етра, Пітеєва донька, і Клімена услід Велеока. От незабаром вони до Скейської брами добігли. В вежі над брамою там з Пріамом, Пантоєм, Тіметом, Лампом і Клітієм та Гікетаоном віттю Арея, ще й Укалегон удвох з Антенором, мудрі обидва. Люду старішини всі над брамою в вежі сиділи, надто старі, щоб іти воювати, але красномовці. Вславлені скрізь, неначе цикади, що в лісі зеленім, сидячи в віті дерев, виспівують солодкозвучно. Так і троянські вожді на вежі сиділи високій. Щойно уздріли Єлену вони, що доходила вежі, стиха між себе крилаті слова почали промовляти. Ані троян неможливо, ні мідноголінних Ахеїв ганить, що злигоднів безмір за жінку таку вони терплять. Страшно обличчям своїм на богинь вона схожа безсмертних. Та хоч яка вона є, кораблем хай додому вертає, тільки б надалі нещасть не лишала ні нам, ні потомкам. Так говорили. Пріам же до себе Єлену покликав: «Люба дитино, підходь-но сюди і сідай біля мене. Першого мужа побачиш, і родичів близьких, і друзів. Передо мною невинна ти, винні лиш вічні богове, то лиш вони
повели на війну многослізну Ахеїв. Ти ж назови мені тут ім'я того велетня мужа. Що за ахеянин то високий такий і могутній? Є між Ахеями зростом і постаттю й вищі за нього, але такого прекрасного і гідного виглядом мужа очі мої ще не бачили, тож на державця він схожий. У відповідь мовить Єлена йому між жінок богосвітла: Свекоре любий, я страх і пошану до тебе вчуваю. Краще б лиха мене смерть обняла того дня, коли з сином я від'їжджала твоїм, світлицю лишаючи шлюбну, донечку милу і родину мою, і улюблених подруг. Але не сталося так, отим то й слізьми умліваю. Зараз тобі відповім, що хочеш ти знати й питаєш. Перед тобою широковладний Атрід Агамемнон, славний державець, до того іще й списоборець могутній. Дівер він був мені, сучці безстидній, якби ж то ним був він. Так говорила, і старець із нього, дивуючись, мовив: Благословенний богами Атріде, від роду щасливий, скільки у владі твоїй синів пробувало ахейських. Був я в Фрігії колись, виноградними лозами славній, бачив я там бистрокінних фрігіян загони численні, військо Атрея й полки богорівного бачив Мігдона, вздовж узбережжя Сангарія їхній стояв тоді табір. Був же тоді поміж ними і я, як їхній союзник. В день той, коли амазонки з'явилися мужоподібні, стільки ж їх все ж не було, скільки тут бистрооких ахеїв. Другим тоді Одіссея, уздрівши, спитав її старець: Люба дитино, тепер і про цього скажи мені, хто він? Хоч головою він нижчий таки, ніж Атрід Агамемнон, а як поглянути, ширший від нього грудьми і плечима. Зброю свою бойову на землю він склав многоплідну, сам же, немов той овен, він шереги війська обходить. Справді, бо він таки на барана густорунного схожий, що крізь отару проходить численних овець срібнововних. У відповідь мовить йому народжена Зевсом Єлена: Муж цей Лаерта старого то син, Одіссей велемудрий. Він між народом Ітаки скелястого острова виріс, в хитрощах знається всяких і тямить в порадах розумних. Мудрий Антенор з таким тоді словом до неї звернувся: Чистая правда усе, що зараз ти мовила, жінко, бо задля тебе колись посланцем Одіссей богосвітлий вже приїздив був сюди з Менелаєм, Ареєві любим, в домі своєму приймав я обох, частував їх гостинно, запам'ятав я і постаті їхні, і поради розумні. Як на нараду троян обоє приходили разом, стоячи, пліч шириною зміж них Менелай вирізнявся, сидячи поряд із ним, Одіссей здавався ставнішим, а починали на зборах слова вони й задуми ткати, то Менелай говорив хоч виразно, але швидкомовно і коротко дуже. Не був говіркий, балакун многослівний, стисло умів промовляти, хоч віком він був і молодший. А як підводився з місця свого Одіссей велемудрий, довго мовчки стояв, утупивши очі у землю, берла ні взад, ні вперед не хилив, у своїй він правиці, а непохитно тримав
немов би до того не звиклий. Скажеш ти, чимсь роздратований він, чи якийсь навіжений. Тільки як видобув він із грудей своїх голос могутній, мова його гомоніла, як та снігова хуртовина, і годі із смертних комусь тоді з Одіссеєм змагатись. Не дивувались і ми вже, який він був доти на вигляд. Третім Еанта, побачивши, знову спитав її старець: «Хто ж бо ахеянин цей, величавий такий і могутній? Всіх перевищив Аргеїв він зростом і пліч шириною». Мовить йому довгошатна Єлена з жінок богосвітла: «Велетень цей то Еант, оплот і опора Ахеїв. З другого боку, як Бог, стоїть серед воїнів крітських Ідоменей. Кругом його крітські вожді оточили. Часто його Менелай пригощав, Ареєві любий, в нашому домі, коли приїздив він із острова Кріту. Бачу я й інших там нині, усіх бистроких Ахеїв. Легко пізнала б я кожного, і навіть наймення назвала б. Воєначальників двох лиш не можу знайти я між ними: Кастора, коней в покірника, й п'ястю бійця Полідевка. Рідних братів моїх, мати моя їх обох породила. Чи з Лакедемона любого з військом вони й не рушали? Чи й доплили аж сюди на своїх кораблях мореплавних, та не бажають до бою і з іншими разом ставати, глуму і зневаг боячись, що на долю мені випадають?» Мовила так, але їх узяла вже земля життєдайна у Лакедемоні, там, де мила була їх отчизна. Вчасто й окличники в жертву богам несли через місто пару ягнят і плід польовий, що серця звеселяє, вина в козиних міхах. Ідей же окличник кратеру ніс у руках осяйну і келихи золотоплавні. Так, підійшовши до старця Пріама, його умовляв він: «Встань, Лаомедонтіаде, зовуть тебе кращі люди з-поміж троян конеборних і міднохітонних Ахеїв, вийти до них на рівнину, засвідчити клятви священні. Твій бо син Олександр з Менелаєм Ареєві любим з довгими стануть списами за жінку двобоєм змагатись. Хто переможе, той жінку і всі її скарби здобуде. Ми, договір про дружбу, засвідчивши в клятвах священних, в широкоскибій житимем троє, ті вернуться в Аргос, кіньми багатий, в Ахею, жінками вродливими славну». Так він сказав, і жахнувся Пріам староденний, і коней бистрих велів запрягать. За хвилину був повіз готовий. Вийшов старець на нього і взявсь за натягнуті віжки. Поряд Антенор із ним на пригарній стояв колісниці. Коней крізь скейські ворота вони на рівнину погнали. Скоро туди прибули, де трояни й Ахеї стояли, і з колісниці своєї на землю зійшли многоплідну, і посередині разом пішли між троян і Ахеїв. З місця тоді підвелися володар мужів Агамемнон і Одіссей велемудрий. Окличники славні жертовних тут же овець привели, і вина у блискучій кратері їм намішали, і воду зливали державцям на руки. Син же Атрея рукою свій витягнув ніж, що, звичайно, в нього при боці висів біля піхов меча величезних.
вовну відрізав з голів у ягнят, і окличники зараз пороздавали її троянським вождям і ахейським. Руки здіймаючи, голосно став Агамемнон молитись. «Зевсе наш батьку, володарю Іди, преславний великий, сонце, що бачиш усе з високості, все чуєш на світі, ріки й земля, і ви, що в підземних оселях нещадно мертвих караєте всіх, хто зламав за життя свою клятву. Свідками будьте ви нам, охоронцями клятві священній. Як у двобої отут уб'є Олександр Менелая, хай залишає Єлену собі з дорогими скарбами. Ми ж попливемо назад на своїх кораблях мореплавних. Але якщо Олександра уб'є Менелай русокудрий, хай нам трояни Єлену назад із скарбами повернуть, повністю хай і пеню, як належить аргеям, заплатять, так щоб пам'ять про це й для майбутніх потомків лишилась. А як платити не схоче Пріам і Пріамові діти те, що належить, коли б Олександр у двобої загинув, тут і надалі лишусь, за пеню я оту воювати, поки нарешті війни не завершу кінцем переможним». Мовив, і горла ягнят, полоснувши нещадною міддю, враз їх на землю поклав, ті ж останні, спускаючи подих, в судорогах трепетали, бо ж сил позбавила мідь їх. Потім, у чаші з кратери черпнувши вина, з молитвами вічно живущим богам творить почали узливання. Так не один виголошував з-поміж троян і ахеїв: «Зевсе, преславний великий, та інші богове безсмертні, з першого з тих, хто клятву священну порушить, посміє, мозок нехай по землі, немов це вино розіллється, в них і в дітей їх, жінками ж інші нехай володіють». Так говорили. Та цих молитов не послухав Кроніон. Вчас той Пріам Дарданіт таким до них словом озвався: «Слухайте, трої сини і мідноголінні ахеї. Я, Віліон, вітрами овіяний, зараз вертаюсь. Сили немає на власні дивитися очі, як буде битись мій син дорогий з Менелаєм Ареєві любим. Знає один тільки Зевс та інші богове безсмертні. Хто з них на смерть у двобої приречений долі велінням?» Мовив, і в повіс поклавши овнівотих, муж богорівний вийшов на нього й сам, і узявсь за натягнуті віжки. Поруч Антенор із ним на пригарній стояв колісниці. До Іліона назад удвох вони разом вернулись. Гектор тим часом Пріама дитя і Одіссей богосвітлий спершу одміряли місце двобою і, вкинувши потім в мідяно кутий шолом жеребки, потрусили, щоб мати знак, кому першому кидати мідного списа в двобої. Руки здіймаючи, стали обидва народи молитись. Так не один виголошував з-поміж троян і ахеїв: «Зевсе наш батьку, володарю Іди преславний великий, дай, щоб той з них, хто винен, у зваді оцій поміж нами, смертю побитий зійшов у Аїдову темну оселю. Ми ж свою дружбу у клятвах священних змінили б навіки». Так говорили. Шоломосяйний труснув жеребками, Гектор, назад одвернувшись, і випав Парісові жереб. Всі
всі посідали, рядами там саме, як кожен рисистих, коней тримав на припоній, оздоблена зброя лежала. От пишнокосої муж Єлени, Паріс богосвітлий, свій обладунок пригарний на плечі почав одягати. Спершу собі на гомілки наклав наголінники мідні, дуже красиві, срібними пряжками їх застебнувши, потім і панцир на груди свої надягнув, що від брата мав Лакаона, йому, бо якраз він приходивсь до міри. Через плече перевісив він срібноцвяхований мідний меч свій і щит, міцний і великий, узяв із собою. Голову дужу шоломом покрив він, кутим майстерно, з кінською гривою, страшно над гребнем вона розвівалась, вибрав із списа міцного, що саме прийшовсь до долоні. Зброю так само почав бойову й Менелай одягати. А як у лавах своїх нарешті озброївся кожен, вийшли вони на середину поміж троян і ахеїв, погляди грізно схрестивши, були всі охоплені жахом, і конеборні трояни, і мідноголінні ахеї. Близько один проти одного стали на змірянім полі, і войовничим завзятті списами лише потрясали. Перший метнув уперед Олександр довготінного списа і сильно ударив Атріда у щит, на всі сторони рівний. Міді ж проте не пробив, і зігнулося б вістря списове в броні щита. Після цього підняв Менелай, син Атрея, мідного списа, до Зевса взиваючи батька живущих: «Дай мені, Зевсе, помститись над тим, хто так мене скривдив. Хай від моєї руки Олександр богосвітлий загине, так, щоб навіть і той, хто лиш має родитись, жахався, дружні чуття зневажать і злом за гостинність платити». Так він сказав, замахнувся, метнув довготінного списа і сильно ударив Паріса у щит, на всі сторони рівний. Зразу щита простромив осяйного могутнім він списом, що й через панцир пройшов, оздоблений пишно й багато, проти самої пахвини роздер Олександру Хітона спис той, та вчасно крутнувсь він і чорної смерті уникнув. Спіхов Атрід тоді вихопив срібноцвяхований меч свій і, розмахнувшись, ударив по гребню шолома. Зламався меч аж на 3 і 4 уламки, із рук його випав. Тяжко зойкнув Атрід, на широке поглянувши небо: «Зевсе, наш батьку, ніхто із богів не вредніший за тебе. На Олександрові я вже помститись гадав за підступність, та поламавсь мені меч у руках, і з міцної долоні марно мій спис вилітав, його ж бо проте не убив я». Так він сказав, ухопив за шолом довгогривий Паріса і поволік, шарпонувши, до мідноголінних ахеїв. Ніжну шию стискав Олександрові ремінь узорний, що за підв'язку шоломові був під його підборіддям. Вже б і його доволік невимовної слави зажив би, коб Афродіта за ними не стежила, Зевсова донька, і не порвала той ремінь з волової кройної шкури, тож порожній шолом у могутній руці опинився, розмахом дужим його до мідноголінних ахеїв кинув герой, і вони тут же шолом підхопили. Сам же знов до Паріса він кинувсь, бажаючи вбити мідяним списом. Та легко його із очей Афродіта
скрила, як можуть це тільки богови, і млою вповивши, і віднесла до шлюбних покоїв його запашистих. Потім Єлену покликати вийшла. Знайшла її швидко, в вежі високій, круг неї троянські жінки там сиділи, тихо смикнула її за нектарно пахуще одіння і мовить їй, вигляду сивої жінки прибравши старої, прялі, яка при Єлені, іще в Лакедемоні живши, вовну їй пряла чудову, і та її дуже любила. Вигляду прялі прибравши, їй мовила так Афродіта: «Швидко зі мною йди. Олександр тебе кличе додому. В шлюбнім покої сидить він, на тонко обточенім ложі, сяючи вродою й шатами. Ти не сказала б ніколи, що із двобою він щойно вернувся. Або у танок він має йти, або по танкові присів опочити». Мовила так, і в грудях всю душу її схвилювала. Та як прекрасну побачила шию богині Єлена, перса, жагою наповнені й блиском осяяні очі, серцем жахнулась і так, озвавшись до неї, сказала: «О, безпощадна! Для чого ти знов спокусить мене хочеш? Може, ще далі у місто якесь заведеш многолюдне, аж у Фрігії самій, чи в принаднім краю Меонії, де серед смертних людей теж серцю твоєму є любий? Чи не тому, що тепер Менелай переміг Олександра, світлого, і хоче додому негідну мене повернути? Чи не тому ти до мене прийшла, лихеє кувати? Йди вже до нього сама, стежок відречися богівських, хай вже ніколи нога твоя більш на Олімп не ступає. Оберігай його спокій і вічно терпи все від нього, поки тебе, як дружину або як невольницю, прийме. Я ж не піду вже до нього, стелить йому спільне є ложе. Сором мені і ганьба. Троянські жінки після цього справді мене засміють. Я вже й так перетерпіла досить». Гнівом уся спалахнувши, промовила їй Афродіта: «Змовкни, зухвала, не сердь мене, бо як розгніваєш, кину, і так же зненавиджу сильно тебе, як раніше любила. Серед троян і данаїв лиху розполює до тебе злобу й ненависть, і ти ганебною смертю загинеш». Мовила так, і злякалася Зевсова донька Єлена, і срібно-білим ясним покривалом накрившися мовчки, вийшла услід божеству від троянських жінок потаємно. До Олександрових разом дійшли вони пишних покоїв, знов до роботи своєї челядниці жваво взялися, і до високої спальні ввійшла між жінок богосвітла. В руки стілець на усміх щедро взяла Афродіта, і до Олександра його поставила ближче богиня. Сіла Єлена, дочка егідодержавного Зевса, і очі убік одвернувши, корить почала свого мужа. З бою вернувся, бодай би краще там і загинув, здолений мужем могутнім, колишнім моїм чоловіком. Чи не хваливсь ти, що над Менелаєм, Ареєві любим, маєш велику і в силі, і в списі, і в руці перевагу? Що ж, повертайся й виходь з Менелаєм, Ареєві любим, битися знов сам на сам. Та все-таки я тобі раджу втриматись краще і більше з русявим отим Менелаєм на нерозважний не йти поєдинок, не битись двобоєм так необачно, щоб тут же він списом тебе не приборкав». Відповідаючи так, Паріс тоді мовив до неї: «Гнітом докорів гірких не гніти мені душу, дружино,
Нині мене переміг Менелай при підтримці Афіни, завтра ж його я здолаю, адже й біля нас є богове. Ну, а тепер у постелі зажиймо розкошів кохання, ще бо мій розум ніколи таке не мутило бажання. Навіть як викрав тебе з Лакодемона я чарівного на кораблях мореплавних, і ми на кранаї скелястім острові вперше коханням і ложем з тобою з'єднались, весь я коханням горю і солодкого повен жадання. Так він сказав і до ложа пішов, а за ним і дружина. Поки на ложі різьбленному разом вони спочивали, син Атрея, як звір той, гасав серед натовпу всюди, чи не угледить нараз Олександра, подібного Богу, та ні від кого з троян і союзників славних дізнатись, про Олександра не міг Менелай, Ареєві любий, з дружби ніхто не ховав би його, якби тільки побачив. Всім він ненависний був, немов би та чорна загибель. Мовив до них тоді так володар мужів Агамемнон: «Слухайте, трої сини і Дардани, і військо союзне! Бачили ви, переміг Менелай, Ареєві любий, тож аргів'янку Єлену з усім її скарбом багатим видайте нам і пеню заплатіть, як належить, за неї, так, щоб пам'ять про це й для майбутніх потомків лишилась». Так говорив їм Атрід, і схвалили ту мову Ахеї. Пісня 4. Порушення клятв. Обхід війська Агамемноном. Радили раду боги, у Господі, сидячи в Зевса, на золотому помості, і юна володарка Геба всім розливала нектар, вони ж золоті піднімали келихи в честь одне одного і поглядали на Трою. Та заманулось Кронідові словом ущипливим Геру подратувати, і от жартома він до неї промовив: «Дві між богинями тут заступниці є в Менелая, Гера Аргейська, і з нею Алалкоменіда Афіна. Справді, сидять тут обидві, й здаля поглядаючи тихо, слухають слово його. Афродіта, на усміхи щедра, завжди з Парісом усюди, від згуби його захищає. От врятувала й сьогодні, коли вважав себе мертвим. Та переміг же проте Менелай, Ареєві любий. Тож поміркуймо тепер, як далі спрямуємо справу. Знову жахливу розпалим війну й бойову колотнечу поміж народів, чи згоди між ними дамо досягнути? В разі, якщо це милим здається для вас і приємним, хай непорушним лишиться Пріама владущого місто, а аргів'янку Єлену нехай Менелай забирає». Так він сказав, і з обуренням слухали Гера й Афіна. Поруч сиділи вони, і троянам біду замишляли. Тільки Афіна мовчала і ні слова із уст не зронила, хоч і лютилася гнівом на Зевса, могутнього батька. Гера ж у грудях не стримала гніву свого і сказала: «Немилосердний Кроніде, яке бо ти вимовив слово? Чи надаремним бажаєш і марним ти труд мій зробити? І піт, що в трудах
обливалася ним, я і коней трудила, воїв ахейських, на горе Пріамові дітям збиравши. Дій, як ти волиш, та інші того не схвалять богове. З гнівним обуренням мовив у відповідь Зевс хмаровладний: «О, безпощадна! Яку ж бо Пріам і Пріамові діти прикрість тобі учинили, що в тебе на думці одно лиш, як Іліон зруйнувати, прегарно збудоване місто. Лиш через брами та мури високі, ввірвавшись до нього, тільки Пріама живцем із дітьми поглинувши інших, троє синів, лиш тоді б свою ти наситила злобу. Що ж, як хочеш роби. Хай надалі лише ця незгода не обертається в зваду між мною й тобою велику. Ще тобі інше скажу я, а ти заховай в своїм серці, як заманеться колись і самому мені зруйнувати місто, в якому мужі проживатимуть любі для тебе. Дай мені волю тоді, і гніву мого ти не стримуй, так же, як зараз і я проти волі тобі уступаю. Скільки під сонцем ясним, під зоряним неба наметом гарних є міст і держав, де люди живуть земнородні, серцем моїм над всіма Іліон я шаную священний, і на чолі із Пріамом народ списоборця Пріама. Там мій ніколи олтар без учт не лишався належних, чи узливань, чи жертовного диму, що нам подобає. В відповідь мовила Гера йому, велеока владарка: а як на мене, то 3 є міста мені найлюбіших – Аргос і Спарта, і до них широкодорожня Мікена. Що ж, руйнуй їх, як стануть для серця твого осоружні. Ні заступатись за них, ні перечить тобі я не буду. Хай би перечила я, як станеш ти їх руйнувати, не досягнутим нічого, бо ти набагато сильніший. Та не повинен же труд і мій залишатись марним. Я божество, як і ти, бо одного з тобою ми роду. Старшою все ж таки Кронос мене породив, гнучко мудрий. Двічі поважну і родом, і тим, що тобі за дружину стала, а ти ж над всіма безсмертними владу тримаєш. Будьмо ж одне перед одним поступливі в цьому обоє. Я тобі, ти мені, щоб і інші боги це за приклад мали для себе. А зараз скажи якнайшвидше Афіні, щоб поспішало на поле змагання троян і ахеїв, і намовляла троян порушити першими клятви, що їх недавно дали вони гордим у славі ахеям. Так говорила, і уважив їй батько людей та безсмертних. І до Афіни промовив одразу ж він слово крилате: «Вируш негайно у путь до війська троян і ахеїв. Спробуй намовить троян порушити першими клятви, що їх недавно дали вони гордим у славі ахеям». Так він Афіну на те спонукав, до чого та й прагла. Кинулась швидко вона із високих вершин олімпійських, наче зоря, що син гнучкомудрого Кроноса нею шле мореплавцям, чи війська широким загоном знамення, світло яскраве, і сиплються іскри навкруг незліченні. Схожа на неї злетіла на землю Паллада Афіна і серед війська упала. Всіх жах охопив невимовний, і конеборних троян, і мідноголінних ахеїв. Так не один говорив на сусіда, поглянувши зблизька: знову жахлива почнеться війна й бойова колотнеча поміж народів. Невже ж таки миру не дасть осягнути Зевс, наших воїн людських керівник і верховний правитель?
Так не один виголошував серед троян і ахеїв. Вигляду Антеноріда прибравши, бійця Лаодока, поміж троянських мужів замішалась тим часом Афіна. Чи богорівного де не натрапить Пандара між ними? Скоро в юрбі могутній Лікаона син бездоганний в очі їй впав. При могутніх стояв він рядах щитоносних, війська того, що сам він привів з над Есепових течій. Близько підходить, і мовить вона йому слово крилате. Хочеш мене ти послухать, Лікаона, син розумний? От коли б зважився бистру пустить ти стрілу в Менелая, мав би подяку троян, і слави у них ти зажив би. А що найбільше з усіх в молодого вождя Олександра. Перший тепер він тобі багаті приніс би дарунки. Тільки б побачив лише, як Атрід Менелай войовничий, пострілом стятий твоїм, на вогнище сходить скорботне. Тож в Менелая славетного кидай стрілу свою прямо, давши обід Аполлону лікійському славному луком, щедро йому принести гекатомбу з ягнят первородних. Щойно додому повернися в мури Зелеї священні. Так говорила Афіна і впевнила розум безумця. Зняв із плеча свого лук він, гладенько обтесаний з рогу дикої сарни швидкої, що сам, затаївшись в засаді, в груди стрілою поцілив її, коли мала стрибнути з безкиду, і тут же замертво навзнак на скелю упала. Роги над лобом у неї долонь на 16 здіймались, їх обробивши ретельно з'єднав роготокар майстерний, вилощив лук і на край приладнав золотеє окільце, лук спорядив, і об землю оперши його натягнув він, товариші ж хоробрі щитами його заступили, щоб не наскочили часом Арея синови, Ахеї, перш ніж впаде Менелай войовничий, Атрея нащадок. Сагайдака він, вікой знявши, невжибану вийняв з нього крилату стрілу, скорбот провинницю чорних, швидко наклав ту гірку він стрілу на лук стятивою, давши обід Аполлону лікійському славному луком, щедро йому принести гекатомбу з ягнят первородних, щойно додому він вернеться в мури Зелеї священні. Взявши стрілу й молотком її вправивши в жилу волову, він до грудей тятиву притулив, а залізо до лука. Тільки-но дугоподібний він лук натягнув свій великий, лук задзвенів, тятива загула, і стріла гостродзьоба враз полетіла, жадаючи вцілити в натовп ворожий. Та не забули блаженні боги Менелаю про тебе, і перша з них Зевсова донька Афіна, що здобич дарує. Стала вона біля тебе й стрілу відхилила колючу, легко від тіла її відігнала, немов би та мати муху зганяє з дитини, повитої сном найсолодшим. Вістря її скерувала в те місце, де череса злотні пряжки, на панцир зайшовши, подвійну броню утворили. В міцно пов'язаний черес гіркеє утрапило вістря. Наскрізь пробила стріла майстерно оздоблений пояс, і пройняла вона й панцир оздобами пишними вкритий, навіть пов'язку, що тіло йому від списів захищала захистом певним, навіть її вона теж пронизала, тіло героєві, ледь зачепивши, по шкірі дряпнула. Цівкою чорно-багряною кров з тої рани побігла. Як меонійські жінки чи карійські слонову фарбують пурпуром кість, щоб наличники нею оздобити кінські, і бережуть її дома,
І багато комонників хотіло б мати її, але ж де на державців оздоба коштовна, разом і коням краса, і візничому слава і шана, так і тобі, Менелаю, збагрились пурпурною кров'ю стегна й гомілки струмкі, аж до кісточок, що над ступнею. З жаху тоді затремтів державець мужів Агамемнон, чорну побачивши кров, що з рани відкритої бігла. З жаху тремтів весь тоді й Менелай, Ареєві любий, та як побачив зазублений зав'язь стріли він над тілом, знову йому до грудей вернулася духа бадьорість, важко зітхнувши, навколо й усе товариство зітхало. Взяв Менелая за руку і сказав володар Агамемнон: «Брате мій любий, тобі на загибель ту склав я угоду, проти троян одного з Ахеїв поставивши битись. Ось тебе ранено, клятву священу зламали трояни, але ні клятвина кров баранів не буває даремна, ні узливання, ні потиск правиць, що ми з ними клялися. Як не віддасть їм тепер олімпієць, то все ж неодмінно, хоч і пізніш, а віддасть, і ті вже заплатять за зраду, і головами своїми, і жінками, і рідними дітьми. Добре, бо знаю це все, і розумом я, і душею. День той настане колись, Іліон загине священний. З ним же загине Пріам і весь люд списоборця Пріама. Зевс, що в ефірі живе, з висоти свого трону Кроніон темною сам потрясе тоді з неба егідою в гніві за віроломство й обман. І збудеться все неодмінно. Але страшна мені буде скорбота й печаль, Менелаю, якщо тепер ти умреш, досягнувши кінця свого віку, вкритий ганьбою, до Аргоса спраглого я повернуся. Згадувать зразу ж почнуть Ахеї тоді про вітчизну. На похвальбу і Пріамові, й іншим троянам покинем ми аргів'янку Єлену. Твої зотліватимуть кості в полі під Троєю. Справа ж не скінчена, так і лишиться. Скаже тоді не один із троян, гордовито зухвалих, ставши ногою, славетний Атріде, на пагруб твій гробний. О, коли б так і завжди свій гнів виявляв Агамемнон, як задаремно тепер привів сюди військо ахейське і з кораблями порожніми знов повернувся додому, вкрай вітчизняний, хороброго кинувши тут Менелая. Скаже він так і тоді, хай земля мене рідна поглине. Щоб підбадьорить його, Менелай йому мовить русявий: духом кріпися, щоб страху не сіять у війську ахейськім. Гостра не впала стріла на місця небезпечні. Спочатку пишно мережений черес затримав її, та запона потім з пов'язкою, що мідники мені хитро склепали. Відповідаючи, мовить владущий йому Агамемнон: о, коли б то й було так, улюблений мій Менелаю, рану досвідчений лікар огляне твою і цілющих ліків дасть, щоб чорні тобі заспокоїти болі. Зразу ж покликаний був ним Талфібій, окличник божистий. Кликни Талфібію, хай Махаон сюди прийде негайно, того Асклепія син, що лікарем був бездоганним. Хай Менелая огляне, хороброго сина Атрея, лучник якийсь із троянських рядів чи лікійських стрілою ранив його на славу собі та усім нам на горе. Так він сказав і послухався мови тієї окличник. Швидко крізь лави Ахеїв проходить він міднохітонних, скрізь Махаона шукаючи. Бачить нарешті, стоїть він колом могутніх оточений військ щитоносних, що стрікки коням поживної разом із ним у похід вирушали. Близько спинившись,
Промовив до нього він слово крилате: «Сину Асклепія, кличе владущий тебе Агамемнон, щоб Менелая оглянув, хороброго сина Атрея. Лучник якийсь із троянських рядів чи лікійських стрілою ранив його на славу собі та усім нам на горе». Так він сказав, і душу йому він у грудях стривожив. Разом пішли вони вдвох через табір широкий Ахеїв. А як до місця дійшли, де лежав Менелай русокудрий, ранений, кращі круг нього ахейські зібралися колом люди, і от Махаон посередині став богорівний, і витягати почав він стрілу, що вп'ялася у через, та на стрілі поламались при тому зазублини гострі. Він розстебнув йому через мережений, потім запону витяг з пов'язкою, що мідники йому хитро склепали. Рану оглянув тоді, що стріла заподіяла гостра, висмоктав кров і цілющими ліками рану посипав, як зичливий Хірон ще колись научив його батька. Так клопоталися над Менелаєм вони гучномовним. Рушили разом на них загони троян щитоносні. Зброю схопили й Ахеї тоді, і за січу згадали. Ти не побачив би, щоб Агамемнон дрімав богосвітлий, десь би ховався від страху, або не хотів воювати. Він, навпаки, поривався у бій, що людей прославляє, й кинув мережені міддю свої колісниці і коней, що аж хропіли здаля, де тримав за вузду їх візничий Еврімедонт, Птоломеєм народжений, сином Пірея. Напоготові звелів йому бути Атріт, якщо військом, сам порядкуючи скрізь, утому в суглобах відчує. Так, оглядаючи воїв, він пішки обходив їх лави. Бачив, що в бій поривається хто з бистрокінних данаїв, то біля них зупинявся і таким підбадьорював словом: «Хай не вгасає, аргеї, вам шал бойового завзяття! Допомагать віроломним ніколи Зевс батько не буде. Ті, що священну посміли порушити першими клятву, трупом будуть своїм ніжнотілим шулік годувати. Їхніх дружин молодих ми в полон з нетямущими дітьми на кораблях повеземо до себе, їх місто узявши». А як де бачив, що бою страшного хтось хоче уникнуть, тих усіляко соромив і гнівними лаяв словами: «Гей, боягузи й хвальки! Невже вам не сором, аргеї? Що це ви топчетесь тут, немов оленята безтямні, що, перебігши полями розлогими й втомлені дуже, раптом пристануть, і в серці снаги у них більше немає? Так от безтямно ви топчетесь тут і до бою не йдете? Чи дожидаєте, поки дорвуться трояни до наших гарнодоменних човнів аж при березі Сивого моря? Впевнитись хочете, чи захистить вас рукою Кроніон?» Так от, накази бійцям даючи, він обходив їх лави. От підійшов він до крітян, пробившися ледве крізь натовп. З Ідоменеєм відважним до бою вони споряджались. Він у передніх рядах був на вепра потужністю схожий. А Меріон тилові підбадьорював воїв загони. Серцем зрадів їх уздрівши володар мужів Агамемнон, Ідоменеєві мовив тоді він слово ласкаве: «Ідоменею, тебе над усіх бистрокінних данаїв я поважаю, чи то на війні, чи то в іншому ділі, чи то на учті, коли іскристе вино із водою кращі з ахейських синів у кратерах мішають почесних. Справді, в той час, коли інші довговолосі ахеї мірою п'ють, то перед тобою наповнений келих завжди стоїть, як і в мене, щоб пити за серця бажанням. В бій вирушай і виявить доблесть, якою пишався». Ідоменей йому крітян провідця у відповідь мовив: «Сину Атрею,
Завжди тобі я товаришем вірним буду, як сам я раніш обіцяв, ще й кивнув головою. Та спонукай бо тих інших довговолосих ахеїв бій починати мерщій, бо трояни зламали священну клятву, смертна загибель і всякі нещастя надалі їх дожидають, вони бо порушили першими клятву. Так він сказав, і Атрід, радіючи, далі подався. Він підійшов до еантів, пробившися ледве крізь натовп, в бій споряджались обидва. Ішла хмарою з ними піхота, як козопас із чатівні високої інколи бачить хмару від моря бурним зефіровим посвистом гнану, і від смоли чорнішої здалеку хмар здається, і суне над морем вона, і веде ураган за собою, дивиться з жахом пастух, і жене до печери отару. Так за еантами вслід, поспішаючи в січу жорстоку, паростків Зевса хоробрих, густі посувались загони, чорні, як хмара, щитами й списами наїжджені грізно. Серцем зрадів їх, побачивши, владар мужів Агамемнон, та їх обох окликаючи, слово їм мовив крилате: «Славні еанти хоробрі, ахеїв вожді, міднобронних, вам підбадьорень не треба, і наказувати вам я не буду. Добре й самі ви народ спонукаєте битись завзято. Тільки б, о Зевсе наш батьку, і ви, Аполоне й Афіно, дух такий самий палав би у кожного воїна в грудях. Скоро б упало подолене місто державця Пріама, нашими б взяти руками й дощенту зруйноване нами». Так він сказав, і від них, відійшовши до інших, подався. Нестор зустрівся йому далі, пілоський гучний красномовець, товаришів шикував він і кликав їх битись завзято. Поруч великий стояв Пелагон, і Аластор, і Хромій, разом з Біантом, керманичем люду й владущим Гемоном. Воїв комонних та їх колісниці вперед він поставив. Ззаду ж пішого війська хороброго лави численні, певним оплотом в бою, а всередину пхнув полохливих, щоб навіть той, хто не хотів, примушений був воювати. Воям комонним він першим наказував рівно рядами коней тримати своїх, не збиваючись в купу безладну, щоб із комонників кожен, на силу і вмілість поклавшись, не виривався один уперед із троянами битись, не відступав би й назад, це й інших ослабити може. Хто ж не летить своїм повозом на колісницю ворожу, списа вперед виставляй, цей спосіб є самий найкращий. Так наші предки міста і мури міцні руйнували, маючи розум такий же і запал у грудях той самий. Так підбадьорював їх у війнах досвідчений старець, серцем зрадів, це побачивши владар мужів Агамемнон. Нестора зразу ж окликнув і слово промовив крилате: «Старче, коли бо то так, як дух твій у грудях коханих, ноги були неослабні, і сили колишні буяли, та невідхильно гнітить тебе старість. Нехай би хто інший їй підкорявся, а ти б молодим залишився й надалі». Мовив до нього у відповідь Нестор, їздець староденний: «Хтів би, Атріде, і сам я лишитись таким, як у давню пору, коли богосвітлого вбив я Еревталіона. Та усього заразом не дарують людині богове. Був я колись молодий, а тепер от насунулась старість. Але й таким між комонників вийду, порадою й словом їх направляючи. Це і право старих, і пошана. А на списах нехай списники б'ються, молодші, снагою кріпші за мене, які на свою покладаються силу». Так він сказав,
І Атріт подався, радіючи, далі. Вершника він Менестея зустрів тоді, сина Петея, що між афінян стояв, побудників, кличів воєнних, а недалеко від нього стояв Одіссей велемудрий. І навкруги кефаленці в боях неослабні стояли лавами, тут бо не чути було їх кличів воєнних. Тільки-но ще почали вирушати одні проти одних і конеборні трояни й ахеї, а ці все на місці ждали, коли якийсь інший ахеїв загін, підоспівши, кинеться проти троян, щоб січу й самим розпочати. Бачачи це, їх лаять владущий почав Агамемнон, та їх обох окликаючи мовив їм слово крилате: «Сину Петея, державця, і паростка Зевса самого, й ти лиш на підступи хитрі й лукавство зажерливо здатний? Що ж ви лякливо ховаєтесь тут, дожидаючи інших? Вам би обом у лавах передніх належало бути, й інших палаючій битві назустріч вести за собою. Ви бо про учти найпершими чули від мене обидва. В час, коли учту старійшинам ми готували, ахеї, любо тоді вам було печеню смачну споживати, з келихів медосолодке вино досхочу собі пити. Нині ж дивитись вам любо, щоб 10 загонів ахейських поперед вас воювали і гострою билися міддю». Глянув з-під лоба і мовив йому Одіссей велемудрий: «Що за слова в тебе линуть, Атріт, крізь зубів огорожу? Як же це ми уникаємо бою, коли ми, ахеї, проти троян конеборних Ареєву лють піднімаєм? Схочеш, то ти ще побачиш, якщо це тебе так турбує, як Телемахів батечко любий та кинеться перший проти троян конеборних. Слова ти на вітер пускаєш». І, усміхаючись, мовив владущий йому Агамемнон. Гнів Одіссея помітивши, взяв він назад своє слово: «О Лаертіт богорідний, удатний на все Одіссею, ні дорікати тобі, ні наказів давать я не буду. Знаю бо добре, що замірів сповнене доброзичливих серце у грудях твоїх, що однаково мислиш зі мною. Тож уперед, залагодим потім, якщо було слово прикре між нами. Нехай же боги його з вітром розвіють». Так він сказав, і від них, одійшовши, до інших подався. Стрівсь Діомед йому, високодумний Тідея нащадок. З кіньми стояв він, на кованій гарно своїй колісниці. Син Капанея могутній Стенел стояв біля нього, глянув на сина Тідея, і лаять почав Агамемнон, та, окликаючи, слово до нього промовив крилате: «Слухай, Тідея відважного, коней покірника, сину, що ж ти сховався лякливо і на поле боїв позираєш? Батько твій рідний Тідей не умів так від страху тремтіти. Завжди в передніх рядах він любив воювати з ворогами. Так говорили, хто бачив у ділі його, але сам я і не зустрічав, і не бачив. Та кажуть, він всіх перевищив. Сам без війни, лише гостем колись увійшов у Мікени, з рівним богам Полініком до війська людей набирати, мавши облогою йти на священні мури фіванські. Дуже просили вони їм дати союзників славних. Ті уже згодились дати, і те прохання схвалили, але їх Зевс одвернув, показавши знамення зловісні. Отже пішли вони далі, й до лук подалися зелених над оболонню Асону, що плине в густих очеретах. Звідти Тідея послом і знов спорядили ахеї. От він у Фіви пішов і застав там багато кадмеїв.
учту справляла у домі своїм Етеоклова сила. Тільки візничий Тідей, хоч і був поміж ними чужинцем, все ж не злякавсь, опинившись один між численних кадмеїв. Він викликав на змагання і всіх у борні дуже легко перемагав. Була помічницею в нього Афіна. Злобу в душі затаївши, кадмеї, погоничі коней, потай в засаду поставили. Як повертавсь він додому, 50 юнаків, і вождів було 2 із ними. Славний Меон, Гемоніт, на бога безсмертного схожий, і Автофоній, син Поліфонт, войовник нездоланний. Але Тідей їм обом заподіяв загибель ганебну. Всіх повбивав, одному лише дав повернутись додому. Тільки Меона пустив, на знамення здавшись богівське. От який був Тідей етолійський, а син народився, слабший за нього в бою, хоч, може, на зборах і кращий. Так він сказав, на те Діомед не відмовив могутній. Він шанобливо докори державця шановного слухав, а Капанея славетного син до владущого мовив: «Сину Атрею, знаючи правду, в олжу не вдавайся. Ми від батьків хоробріші, пишаємось тим справедливо. Ми бо недавно взяли Іфів, семибранних твердиню, з меншою силою війська прийшовши під мури міцніші, вірячи в Божі знамення і Зевса великого поміч. Наші ж батьки загинули через безтямну зухвалість. Тим-то й не став бо ти нас в однаковій честі з батьками». Глянув з-під лоба, і так Діомед на те мовив могутній: «Дядечку, краще помовч і мови моєї послухай. Не докорю Агамемнону я людей вожаєві, що закликає у бій в наголінниках мідних Ахеїв. Вкриється славою він, якщо переможуть Ахеї 3 синів і впадуть Іліона священного мури. Вкриється смутком, якщо переможені будуть Ахеї. Краще згадаймо з тобою мишал бойового завзяття». Так він сказав, і з повоза збройний зіскочив на землю. Грізно від того на грудях вождя, що кинувся в битву, мідь забрящала, аж острах і мужнього серцем обняв би. Так, наче хвилі морські, охмареним гнані зефіром, грімко об берег столунний б'ючись, раз у раз набігають, спершу зростають у морі вони, а потім на берег з гуркотом ринуть страшенним, і аж понад скелі стрімчасті хвилі сягають горбаті і шумом солоним плюються. Так раз у раз і Данаїв фаланги одна за одною ішли безустанно у бій, і кожній давали накази воєначальники, і мовчки ішли всі, ніхто б не подумав, що тут є стільки народу, і в кожного голос є в грудях. Ішли у мовчанні, покірні вождям, і лиш блискала ясно зброя в оздобах рясних, що в ній у похід вирушали. Військо ж троянське, як вівці в кошарі заможного мужа, сотнями збившись стоять, коли молоко у них доять, і безустанно бекають, чуючи голос ягняток. Гамір такий у троянців лунав по їх цілому війську, та не у всіх був однаковий крик, не однакова мова. Різноманітні змішались тут різних народів говірки. Цих підбиває Арей, а тих ясноока Афіна. Жах і острах і звада в жадобі своїй ненаситна. Мужоубивці Арея сестра і товаришка вірна, спершу маленька на зріст, виростаючи, згодом сягає неба вона головою, сама ж по землі йде ногами.
От вона й тут, між ворожі проходячи юрми, однаку сіяла в них ворожнечу і множила стогони людські. Щойно на місці однім наступаючі раті зійшлися, разом зіткнулися шкіра щитів і списи, і зусилля мідянозбройних мужів. Одні об одні ударялись круглоопуклі щити, аж луною навкруг гуркотіло. Все тут змішалось, і крики звитяжні, і стогони людські. Тих, що губили і гинули, і кров'ю земля підпливала, так, як у повінь потоки, із пагір спадаючи буйно, котять ярами із сніжних джерел свої води бурхливі, і у долині просторій їх шумно зливають докупи. А знад бескету пастух іздалеку гомін той чує, так і од військ протиборних і брязкіт, і крики лунали. Перший поверх Антілох Ехепола та Лісія парость, славного воїна з-поміж передніх загонів троянських. В гребінь шолома гривастого перший його він ударив, в лоб йому списа всадив, і глибоко в кість увігналось мідяне вістря, і тьма Ехеполові очі укрила. Наче та вежа, упав він на землю в цій битві жорстокій. Впалого тіла за ноги вхопив володар Елефенор, син Холкодонта, начальник абантів душею великих, і поволік з бойовища, жадаючи швидше із нього лати здійнять. Та недовго тривало його намагання. Вгледів душею великий Агенор, як труп волочив він, в ребра, що випадком той оголив під щитом, нахилившись, списом сягнув міднокутим і руху все тіло позбавив. Щойно той випустив дух свій, як січа страшенна щинилась поміж троян і ахеїв. Вовками один на одного кидались дико вони, і розпанахував воїна воїн. Син Теламона Еант убив Сімоесія, парость Антеміона квітучу, в долину з батьками своїми з Іди зійшовши колись, щоб отари провідать овечі, на берегах Сімоентових мати його породила. Тим-то й назвали його Сімоесієм, але віддячить за піклування батькам своїм любим не встиг він. Коротким вік його став перед списом великого духом Еанта. Першим він вийшов вперед, і спис йому в груди улучив, в правий сосок, і, пройнявши плече йому, вийшло іззаду мідяне вістря, й на землю упав він у порох, неначе той осокір, що на луках в розлогій долині зростає. Рівний, стрункий, лиш вершина гіллям увінчана пишно, та блискучим сокири залізом зітнув його Тесля, щоб на обіддя колісне для доброго воза погнути. І от він нерушно на березі річки лежить і всихає. Так Антемід Сімоесій лежав, богорідним Еантом зброї позбавлений. З натовпу раптом, націлившись гострим списом, ударив його син Пріама, Антіф зброєсяйний, та промахнувсь. Одіссея хороброму другові левку втрапив у пах, коли той іще трупа волік з бойовища. Випав із рук його мертвий, і сам він поліг біля нього. Гнівом спахнув Одіссей, товариша вбитим уздрівши. Виступив з лав наперед, блискотливою міддю окутий, біля полеглого став і, навкруг озирнувшися раптом, списа блискучого кинув, і от відступили трояни перед навальністю мужа, та й кинутий спис був немарно. В Демокоонта поцілив, нешлюбного сина Пріама, той за Бідоса прибув, де коней тримав прутконогих. Списом ударив його Одіссей за товариша гнівний прямо у скроню,
і вийшло крізь голову з другого боку мідяне вістря, і тьма Пріамідові очі укрила. Важко звалився він на землю, аж зброя на нім забрящала. І відступили передні ряди, і осяйливий Гектор. З криком великим аргеї, полеглих тіла відволікши, рушили всі уперед. Це вгледів з твердині Пергаму, і гнівом скипів Аполлон, та гучно троян підбадьорив. Сміло вперед, конеборні трояни! З витяги аргеям не уступайте! Не з каменю шкіра у них, не з заліза! Їй не затримати мідь, що ударом тіла розсікає. Тут не воює й Ахіл, пишнокосої парость Фетіди. Гнів свій для серця болючий плекає він перед човнами. Грізний їм Бог так гукав із твердині, а Зевсова донька, Тритоганея, славетна, снаги додавала агеям. В натовпі ходячи скрізь, де бачила духом ослаблих, а Марінкіда Діора тим часом приборкала доля. В праву гомілку при кісточці саме поранений був він каменем гострим. Фракійський проводар у нього улучив. Пейрой, син дужий Імбраса із города Ени прибулий, і сухожилля порвав йому камінь безстидний обидва, і кість розтрощив. І Діор похитнувся, і навзнак звалився в порох до друзів, обидві свої простягаючи руки і дух випускаючи. Раптом підбіг той, що вцілив у нього, Пейрой, і списа ввігнав йому близько від пупа, і на землю випали нутрощі всі, і тьма йому очі окрила. Кинувсь Тоант етолієць, ледь Пейрой схиливсь і ударив в груди його над соском, і списа встромив у легені. Ближче Тоант підбігає, і, вирвавши списа важкого, в нього з грудей свій гострий вихоплює меч і, ввігнавши прямо в живіт, відбирає фракійцеві подих останній, а обладунку не зняв, обступили убитого друзі. З шубом на тім'ї фракійці, списи наставляючи довгі, і хоч був величний Тоант, і могутній, і мужністю славний, геть відігнали його, і відступив він, жахаючись серцем. Так і лежали один біля одного в поросі поряд двоє вождів, фракійців і мідянозбройних епеїв, а навкруги з обох станів багато загинуло й інших. Битву цю гудити муж не наважився б навіть сторонній, хоч і без жодної шкоди, не ранений гострою міддю, вештався б він серед бою, і водила б Паллада Афіна, взявши за руку його, і від стріли списів боронила. Вдень той загинула сила силенна троян і ахеїв, в порох упавши чолом, і один біля одного лігши. Пісня 5. Подвиги Діомеда. Ось Діомедові, сину Тідея, Паллада Афіна, силу й відвагу дала, щоби серед інших аргеїв подвигом він відзначився і славу здобув якнайкращу. Пломінь невгасний йому круг шолома й щита запалила, ясний, немов та осіння зоря, що виблискує в небі, сяйвом найяскравішим омита в воді океану. Світлом осяла таким Діомедові голову й плечі, і спрямувала всередину бою, де вир був найдужчий. Серед троян був Дарет, чоловік і багатий, і славний, жрець непорочний Гефеста. Синів було двоє у нього, старший Фегей та Ідей, в уміннях досвідчені ратних. Вдвох, відокремившись,
Мчали назустріч вони Діомеду на колісниці, а він по землі на них виступив піший. Щойно зійшлись вони близько, один на одного йдучи. Перший Фегей тоді кинув свого довготінного списа. Вістря ж його пролетіло над лівим плечем Діомеда, шкоди йому не вчинивши. І от Діомед замахнувся гострою міддю, і списа того недаремно він кинув. Влучив у груди Фегеєві він і звалив з колісниці. З повоза гарного скочив Ідей, свої коні лишивши, і не посмів захистить навіть тіло убитого брата. Був би і сам він загибелі чорної тут не уникнув, тільки ж Гефест врятував його, пітьмою ночі окривши, щоб не до розпачу батько за дітьми старий побивався. Коней тим часом зловив син Тідею, великий душею, і товаришам їх одав до угнутих човнів перегнати. Бачать трояни душею великі, як діти Дарета, цей полохливо тікає, під повозом той уже вбитий. Духом усі занепали, але ясноока Афіна, буйного взявши за руку Арея, мовляє до нього: «Кров'ю умиваний, людоубивче Арею, Арею, мурів руїннику лютий, облишмо троян і ахеїв, битись, кому із них славу з витяги Зевс батько присудить. Краще ходім звідсіля, щоб лютості Зевса уникнуть». Мовлячи так, вона буйного вивела з бою Арея і на узбережжі високим скамандру його посадила. Військо троян похитнули Данаї, і кожен з вождів їх знищив по мужеві. Першим володар мужів Агамемнон Одія з повоза скинув ставного вождя Алізонів. Першому списа ввігнав між плечей він у спину, як кинувсь той утікати, і вістря на виліт пройшло йому груди. Важко зваливсь він на землю, аж зброя на нім забрящала. Ідоменей тоді Феста убив, що доводився сином Борові, меонянину, й прибув з урожайної Тарни. Ратищем довгим у праве плече тоді списник славетний, Ідоменей його вдарив, коли той на повіз виходив. Впав з колісниці він враз, і страшна його пітьма окрила. Ідоменеєві слуги зняли із убитого зброю. Строфіїв син Скамандрій, досвідчений в ловах мисливських, списом був гострим із рук Менелая Атріда убитий. Славний мисливець, якого сама Артеміда навчила на дичину полювать, що ліси її гори годують. Не врятувала й сама Артеміда, його стрілометна, ні дальнотяжне влучання, що досі він ним відзначався, бо Менелай, списоборець славетний, Атреїв нащадок, гострого списа ввігнав між плечей йому в спину, як кинувсь той утікати, і вістря на виліт пройшло йому груди, впав він на землю з торчма, аж зброя на нім забрящала. Син Гармоніда Тектона, Ферекл, був тоді Меріоном вбитий, а мав до майстерності він усілякої вмілі руки. Його відзначала й любила Паллада Афіна. Він мужоборцю Парісу човни збудував рівнобокі. Згуби початок, загибель вони принесли як троянам, так і самому йому не збагнув, бо він присудів божих. Гнався за ним Меріон і, настигнувши ратищем гострим, в праву сідницю ударив і вмить під лобковою кістю прямо в міхур сечовий простромилося вістря на виліт. З зойком упав він навколішки, і смерть його млою окрила. Мегос Педея убив, що був Антенорові сином, хоч і не шлюбним,
та ним Теано піклувалась пресвітла, на рівні з любими дітьми, свому догоджаючи мужу. Списник славетний Філея нащадок, його наздогнавши, зблизька у голову з тилу, загостреним списом ударив, і між зубів пролетівши, язик йому мідь підрубала. Впав він у порох, холодну затиснувши мідь між зубами. Евемонід Евріпіл богосвітлого вбив, Гіпсенора, Долопіона відважного парость, жерцем його батько був у Скамандра колись, і як Бог мав пошану в народі. Саме його, Евріпіл, осяйливий син Евемонів, втеклого швидко догнав, у плече його з розмаху вдарив гострим мечем і важку відрубав Гіпсенорові руку. Впала на землю рука, закривавлена, й очі закрила вбитому смерть багряниста, і доля його примогутня. Так підвизались вони у могутнім труді бойовому. Та за сина Тідея не міг би ти з певністю знати, бореться з ким він, за кого стоїть, за троян чи ахеїв. Він бушував на рівнині, немов та ріка з водопілля, що від зимових набухла дощів і всі греблі зриває. Стримать не зможуть її ні міцно збудовані греблі, ні огорожі навкруг виноградників рясно розквітлих. Раптом нахлине вона, обтяжена зливою Зевса, й гине багато у ній прекрасної праці людської. Так перед сином Тідея троян захитались фаланги, щільні, не в силі устояти, хоч і було їх багато. Щойно лиш Пандер уздрів, осяйливий син Лікаонів, як по рівнині бушуючи, гнав той троянські фаланги, зразу ж на сина Тідея націлив він гнутого лука й гострою втрапив стрілою нападнику в праве рамено. Панциром вкрите, опуклим. На виліт вона пролетіла і вийшла із другого боку, обрискавши кров'ю весь панцир. Голосно скрикнув, зрадівши, осяйливий син Лакаонів: «Нумо вперед, велемужні трояни, погоничі, коней! Найхоробріший з ахеїв поранений! Видно, недовго проти стріли він могутньої встоїть, якщо мене справді Зевса всевладного син срібнолукий послав із Лікії». Мовив він, хвалячись так, не зборола стріла Тідеїда. Він, відступивши до коней лише й колісниці своєї, став і гукнув до Стенела, що був Капанеєві сином: «Ну бо сюди, Капаніде, мій любий, зійди з колісниці, гостру із мого рамена стрілу мені витягни швидше». Мовив він так, і зіскочив на землю Стенел з колісниці, став за плечима й стрілу, що прошила їх, витяг негайно. Струменем бризнула кров крізь плетиво панцира щільне. Вголос молитись почав Діомед, син Тідея відважний: «Зглянься, незборена Зевса, егідодержавного доню! Батьку моєму й мені ти ласкаво колись помагала в битвах палаючих, тож і тепер будь прихильна, Афіно! Дай наздогнати і списом сягнуть того мужа, що ранить. Встиг мене перший, та ще й похваляється, ніби недовго, бачить мені доведеться осяйливе сонця проміння». Так він благав, молячись, і почула Паллада Афіна. Ноги легкими зробила, і руки, і все його тіло. Близько тоді підійшла і мовила слово крилате: «Сміло тепер, Діоміде, виходь із троянами битись. Батьківську в груди тобі я безтрепетно вклала відвагу, ту, що комонник Тідей нею славен, щита потрясатель. Млу відвела від твоїх я очей, що їх досі вкривала, щоб одрізняти умів
ти Бога від смертного мужа. Отже, якщо, іспитуючи, Бог, який прийде до тебе, не виступайте зухвало з богами безсмертними битись. Хто б то не був, коли ж Зевсова донька лише Афродіта вступить у бій, на відліг удар її гострою міддю. Кажучи так, одійшла від тіля ясноока Афіна, син же Тідеїв, і знов замішався у лави передні. Прагнув душею й раніше, бо він із троянцями битись. Нині ж у нього побільшало втроє снаги, як у лева, що біля стад тонкорунних пастух не убив його в полі, тільки поранив, коли перескакував той у кошару, лют лише в нім розпалив, і овець, боячись боронити, криється в хижі пастух, повну жаху лишивши отару. Збившись докупи, лежать одна біля одної вівці, лев же розлючений скаче назад через вал огорожі, з люттю такою ж троян побивав Діомет примогутній. Так Астіноя він вбив, і людей вожая Гіпейрона, першого вище соска, мідногострим уразив він списом, другого в плечі ставні величезним мечем по ключиці вдарив, і плечі від шиї йому відрубав і від спини. Кинувши їхні тіла, наздогнав Поліїда й Абанта, Еврідаманта старого синів, що на снах розумівся. Снів при відході, проте їм старий не умів розгадати. Зняв бо із них обладунки з обох Діомет примогутній, потім на Ксанта й Тоона пішов він, синів двох Фенопа, ніжно любимих, знесилений старості гнітом печальним. Інших синів не родив він, щоб спадщину їм залишити. Зняв обладунки з обох Діомет, у кожного милу душу віднявши, а батькові тільки ридань і печалі, біль залишаючи. Так і не стрів він синів, щоб живими з битви вернулись, а спадок далека рідня поділила. Потім він двох повалив синів Дарнадіда Пріама, Хромія й з ним Ехемона, що разом були в колісниці. Так, наче лев, у череду вдершись, ламає корові карк чи телиці, що в гаї тінистому паслися мирно. Так син Тідея обох, хоч вони й боронились завзято, з повоза кинув додолу і озброєння стіл їх ізнявши, товаришам доручив їх коні на судна загнати. Бачить Еней, як мужів той троянських винищує лави, і крізь бойову колотнечу й списів завірюху навальну, Пандара рушив шукать богорівного скрізь, чи не знайде сильного він, бездоганного сина знайшов Лікаона. Став перед ним і з такими звернувся до нього словами: «Пандере, де ж бо твій лук, і де твої стріли крилаті? І слава! Ніхто у ній тут із тобою змагатись не буде. Кращим за тебе ніхто не назве себе в цілій Лікії. Руки до Зевса свої піднеси і кинь стрілу свою в мужа, хоч і який він могутній, багато бо лиха троянам він спричинив, багатьом бо хоробрим коліна розслабив. Це чи не Бог який, гнівний за жертви, помститися хоче Трої синам? Жахливо гнів Божий накликать людині». Відповідь мовив до нього осяйливий син Лікаонів: «Славний Енею, троян мідношатних пораднику добрий, схожий він, видно, з усього на мужнього сина Тідея. Щит я його впізнаю, і шолом з заборолом дірчастий, бачу і коні його, а чи Бог то, напевно, не знаю. А що цей муж, як казав я, відважного син є Тідея? Все ж не без Бога лютує він тут, і хтось із безсмертних близько стоїть біля нього, окутавши хмарою плечі, і кинуту в нього стрілу бистролетну кудись відхиляє.
Гострою раз уже вцілив його я стрілою і на виліт праве плече простромив, хоч і панциром вкрите опуклим. От уже думав, спровадив таки його до Аїду, та не здолав. Є розгніваний Бог тут якийсь безперечно. Коней нема при мені, бойової нема колісниці. У Лікаона ж удома у нас 11 новеньких повозів гарних, недавно змайстрованих, всі чепраками вкриті, при кожному коней по парі стоїть двояремних. Білий ячмінь, бо їдять вони завжди, й пшеницю двозерну. Списник старий Лікаон в своїм добре збудованім домі радив не раз мені, ще коли йти у похід я збирався, на колісницю, казав він, запряжену кіньми зійшовши, раттю троян керувати в жорстоких із ворогом битвах. Я ж не послухав, а це набагато було б корисніше. Пошкодував бо я коней, щоб корму для них не забракло в війську обложенім. Звикли, бо ситно вони годуватись. Тож залишив я їх дома і пішки до Трої подався, склавши на лук всю надію. Та мало мені допоміг він. Я натягав його вже проти 2 полководців найкращих, сина Тідея і сина Атрея. Обох я поцілив влучно і кров їх пролив, та лиш більше їх тим розлютив я. Доля лиха надала із кіл камені лука тугого, знять того дня, як повів до любого я Іліона військо троян, щоб подать богосвітному Гектору поміч. Як повернуся додому, і на власні я очі побачу землю вітчизни й дружину, і рідну оселю високу, хай мені голову геть відрубає приблуда чужинний, як не спалю у палаючім полум'ї я цього лука, щент поламавши. Нікчемний, як вітер, був з нього супутник. У відповідь зразу ж Еней троян ватажок тоді мовив: не говори так, не буде й надалі інакше, аж поки на колісницях із кіньми удвох ми не вийдемо проти мужа того і не спробуєм нашої зброї на ньому. Стань же мерщій в колісницю до мене і побачиш, які то тросові коні, як швидко уміють вони по рівнині мчати туди і сюди. У погоні, так само і в течі, нас і до міста вони понесуть, якщо знов побажає славою Зевс Діомеда, сина Тідея, окрити. Іди ж бо мерщій, та в руки батіг цей бери і блискучі вішки. А я увійду в колісницю, щоб бій розпочати. Чи на себе бери його, я ж керуватиму кіньми. Відповідь мовив до нього осяйливий син Лікаонів: краще, Енею, ти сам бери вішки і керуй уже кіньми. Швидше помчать вони повізок круглий, візничого звичний, чуючи клич, як тікать доведеться від сина Тідея. Можуть без тебе упертись, сполохані коні й не схочуть винести нас з бойовища, не чуючи оклику твого. Рушить на нас тоді син великого духом Тідея, вб'є нас і однокопитних собі забере твоїх коней. Отже, своїми ти сам керуй колісницею й кіньми, я ж, коли він налетить, його списом загостреним стріну. Мовлячи так, в колісницю оздоблену стали обидва, і миттю погнали на сина Тідея баских вони коней. Щойно побачив Стенел їх, осяйливий син Капанеїв, зразу ж до сина Тідея він слово промовив крилате: о Діомеде, сину Тідеїв, душі моїй любий, бачу могутніх мужів, що з тобою готові он битись. Сила незмірна в обох,
Один із них лучник славетний, Пандор, тим гордий, що сином доводиться він Лікаону. Другий Еней, гордиться походженням з лона Анхіса, він бездоганного. Мати ж його Афродіта безсмертна. Тож завернім своїх коней. Не кидайся надто завзято в лави передні, щоб милого серця свого не згубити. Глянув з-під лоба і мовив йому Діомед премогутній: годі, ні слова про втечу. Я цій не піддамся на мові. В мене немає того в природі, щоб, криючись, битись, чи ховатись зі страху. Ще сила моя непохитна. Навіть із кіньми не виїду я, а виступлю пішки. В бій проти них не дасть бо тремтіти Паллада Афіна. На колісниці од нас прутконогі не винесуть коні разом обох. Чи встигне хоча б лиш один врятуватись? Інше тобі я скажу, ти ж у серці вклади оце слово. В разі порадниця мудра Афіна мене обдарує, славою вбити обох, ти притримай поривчатих коней, віжками міцно до поручнів поваза їх притягнувши. Сам не забудь же цього, до Енеєвих кинися коней, і від троян їх жени до Ахеїв красивоголінних. З тої породи вони, що Тросові Зевс громозвучний дав в нагороду за сина його Ганімеда, тож кращих коней нема під зорею світання і сонячним сяйвом. В Лаомедонта цю викрав породу Анхіс мужовладний, потай кобил у табун до баских підсилаючи коней. 6 народилось тієї породи лошад в його домі. 4 з них залишив він у себе, годуючи в стайні. 2 ж Енеєві дав, особливо при втечі надійних. Їх захопивши, велику собі ми здобудемо славу. Так Діомед і Стенел між собою тоді розмовляли. Скоро й ті 2 примчали, швидких, поганяючи коней. Перший сказав Діомеду осяйливий син Лікаонів: духом твердий і відважний Тідея славетного сину. Не подолав тебе луком швидким я, гіркою стрілою. Спробую списом тепер, чи не краще улучу я нині? Мовивши так, довготінного з розмаху кинув він списа, і Тідеїда ударив у щит. Пройняло його наскрізь мідяне вістря, і панцира тут же торкнулося дзвінко. Голосно крикнув до нього осяйливий син Лікаонів: пах твій на виліт пробито! Недовго тепер, сподіваюсь, зможеш триматись. Мені ж ти надав цим великої слави. Та, не злякавшись, йому відповів Діомед премогутній: ти помилився, не влучив ти. Вам же обом, сподіваюсь, звідси не вийти раніш, поки той або інший, упавши, кров'ю напоїть Арея, бійця із щитом нездоланим. Мовив і списа метнув. Його скерувала Афіна, Пандору в ніс біля ока, і в білі він зуби уп'явся. В самій насаді язик отсікла йому мідь нездоланна. Вістря на виліт пройшло аж униз через край підборіддя. З поваза впав він, і брязком на ньому озвалася зброя ясно блискуча. Вбік прутконогі шарахнулись коні від переляку, так Пандор душі тут і сили позбувся. Скочив на землю Еней,
із щитом та із списом великим, з остраху, щоб не забрали убитого в нього Ахеї. Як своїй силі упевний, лев круг трупа ходив він, спис уперед виставляв і щит на всі боки округлий. Кожного, хто б не наблизився до нього, убить він грозився, криком жахливим. Та камінь схопив син Тідея руками, вельми важкий. Удвох не могли б його смертні підняти з нині живучих, а він і один ним розмахував легко. Ним він ударив Енея в крижі, там, де стегон, окістя, ходить в суглобах. Стегенною чашею це називають. Чашу він ту роздробив і обидва порвав сухожилля, ще й йому шкіру той камінь обдер шерехатий, і раптом сунувсь герой на коліна, і рукою м'язистою тільки сперся об землю, і чорная ніч йому очі окрила. Був би, напевне, загинув Еней, поводатор народу, тільки ж бо Зевсова донька угледіла це, Афродіта, мати, яка породила його пастухові Анхісу. Оповела вона білі рамена круг любого сина, спереду краєм свого покривала блискучого вкрила, захистом певним от стріл, щоб хтось із Данаїв комонних міддю грудей не пробив йому і духу із тіла не вийняв. Винесла так з бойовища вона свого любого сина. Син Капанеїв Стенел проте не забув настанови тої, що дав перед цим Діомед йому голосномовний. Осторонь січі лункої свої поставив він коні однокопитні, до повоза, віжками їх прив'язавши. До пишногривих Енеєвих раптом він кинувся коней. Їх від троян одігнав до Ахеїв красивоголінних і передав Деїпілові, другу своєму, якого більш цінував од ровесників інших за мислі поважні. Щоб до човнів той одвів крутобоких, а сам він тим часом на колісницю зійшов і віжки блискучі вхопивши, зразу ж у чвал до сина Тідея погнав свої коні, міцно копиті, а той переслідувать взявся Кіпріду, міддю безжальною, знав, хоч богиня вона, а безсильна, не із числа тих богинь, які в війнах керують мужами. Не Еніо, городів руйнівниця страшна, не Афіна. От наздогнав він її, крізь густі прориваючись лави, і замахнувсь тоді син великого духом Тідея, і, налетівши, руки її ніжної шкіру, він списом гострим поранив, дійшов аж до тіла той спис міднокутий. Крізь божественне одіння самими харитами ткане, вище долоні, і безсмертна богинина кров полилася, плин, що в жилах пливе у блаженних богів невмирущих. Хліба вони не їдять, не п'ють вони й вин іскрометних, тим-то в них крові нема, і безсмертними їх називають. Скрикнула з болю богиня і сина із рук упустила. Феб Аполлон в тую ж мить на свої підхопив його руки, темною хмарою вкрив, щоб хтось із Данаїв комонних міддю грудей не пробив йому і духу із тіла не вийняв. Голосно крикнув до неї тоді Діомед гучномовний: «Геть іди, Зевсова доню, з війни та з цього бойовища! Чи не доволі тобі, що жінок ти зваблюєш кволих? А як втручатись ти хочеш в бої, то тепер, сподіваюсь, будеш жахатися бою і здаля лиш, почувши про нього.
Мовив він так. Відійшла вона в розпачі й муці страшенній. З натовпу далі Іріда її повела вітронога, горем убиту, аж тіло прекрасне її почорніло. Буйного бачить Арея вона, що сидів там із кіньми, від бойовища ліворуч, до хмари свій спис притуливши. Впала вона перед братом коханим своїм на коліна і стала благати, щоб він златозбруйних позичив їй коней. Допоможи мені, брате мій любий, і дай мені коней, щоб на Олімп я могла повернутись в оселю безсмертних. Надто від рани я мучуся, смертним завданої мужем, сином Тідея, що битися навіть із Зевсом готовий. Мовила так, і Арей відступив златозбруйних їй коней. На колісницю зійшла вона, любим зажурена серцем, з нею Іріда зійшла, і віжки у руки узявши, пугою коней стьобнула, і слухняно помчалися коні, і швидко оселі богів досягли на високім Олімпі. Коней спинила відразу тоді вітронога Іріда і випрягла їх з колісниці, божистого давши оброку. Впала навколішки враз Афродіта ясна до Діони, матінки любої, та ж прийняла свою доню в обійми, пестила ніжно і, назвавши її на ім'я, говорила: «Хто з небожителів так нерозважливо, люба дитино, скривдив тебе, наче зло ти явно якесь учинила?» Відповідь мовила щедра на усміх їй Афродіта: «Ранив мене Діомед, зухвалий нащадок Тідеїв, тим, що Енея намірилась винести я з бойовища, любого сина, що в світі для мене з усіх найдорожчий. Не між троян і ахеїв страшна уже йде колотнеча, вже із богами безсмертними битися стали Данаї». Відповідь мовить до неї Діона, в богинях присвітла: «Стримайсь, дитино моя, і потерпи, хоч і як тобі прикро. Бо й живучи на Олімпі, не раз нам траплялось терпіти від земнородних, заводячи звади лихі поміж себе. Тяжко й Арей потерпів, коли от з Ефіальтом могутнім в пута міцні його закували сини Алоея. В мідяній бодні сидів 13 він місяців скутий. Так би й загинув там, мабуть, Арей невситимий боями. Та Арібея прекрасна, їх мачуха, потай Гермеса оповістила, і викрав він з тої в'язниці Арея, що знемагав уже зовсім, знесилівши в путах жорстоких. Тяжко і Гера терпіла, тоді, коли син примогутній Амфітріоній їй влучив стрілою тризубою в перса, в правий сосок, в ту ж мить охопив її біль нездоланний. Тяжко й Аїд потерпів, між богами жахливий, стрілою гострою той же син Зевса, гідодержавного в брамі, мертвих поранив його і страшного завдав йому болю. Зразу ж до Зевса у дім він подавсь на вершину Олімпу, з серцем зажуреним, пройнятий болем, що вп'явся стрілою в плечі кремезні його, терзаючи глибоко душу. Лиш Пеон болевтольних на рану насипавши ліків, затамував її, та й від народження був він несмертний, несамовитий, зухвалий. На злочин він зваживсь безпечно, луком богам допікав, що живуть на високім Олімпі. Цього ж наслала на тебе сама ясноока Афіна. Дурень він,
серцем своїм не знає того син Тідея, недовговічні всі ті, хто посмів із безсмертними битись, не повернутись такому з війни, з бойовища страшного, татком його не назвуть, на коліна сідаючи, діти. Хай же подумає нині ті дід, хоч який він могутній, а чи не виступить битися хтось і за тебе сильніший? Агіалея, донька Адрастова, вельми розважна, чи не розбудить вночі домашніх своїх голосінням, за чоловіком riдаючи шлюбним, найкращим з Ахеїв, духом міцна Діомеда, дружина, в покірника коней. Мовила так, і руками їй кров із правиці обтерла, рана загоїлась їй, і тяжкі заспокоїлись болі. Та додивились до цього богині Афіна і Гера, і стали словами глузливими Зевса Кроніда дражнити. Так почала говорить ясноока богиня Афіна. Ти не розсердися, Зевсе, мій батьку, за те, що скажу я. Знову намовила, видно, Кіпріда котрусь з ахеянок в стан перебігти троян, що страшенно їх так полюбила. Пестячи ту ахеянку ошатну, напевно, дряпнула пряжкою з золота руку свою делікатну богиня. Мовила так, а батько людей і богів усміхнувся і золоту Афродіту, покликавши, мовив до неї: «Доню моя, не на тебе воєнні покладено справи. Краще ти шлюби єднай, що плекають солодкі жадання. Це ж усе тільки Арея палкого й Афіни турбота». Так між собою тоді про все це вони розмовляли. А Діомед, гучномовний, тим часом метнувсь до Енея, знаючи, що Аполлон над ним простягає рамена. Він не боявся й великого бога, так квапивсь Енея вбити мерщій і славне озброєння з нього стягнути. Тричі він кидався, прагнучи тут же убити Енея, тричі вдаряв Аполлон по блискучім щиті Діомеда, а як той кинувся ще й у четверте на бога подібний, грізно гукнув Аполлон дальносяжний тоді Діомеду: «Опам'ятайся й тікай, і рівнятися, сину Тідеїв, з нами богами не смій. Ніколи бо рівні не будуть плем'я безсмертних богів і людей племена земнородні». Мовив він так, і подавсь тоді трохи назад син Тідеїв, щоб не накликати все ж дальнострільного гнів Аполлона. А Аполлон, сум'яття бойового схопивши Енея, в храм свій поклав, що збудований був на священнім Пергамі. Тут, в цій святині великій, литой Артеміда, лучниця, рани загоїли і славну потужність вернули Енею. Постать примарну тим часом створив Аполлон срібнолукий, схожу цілком на Енея, в такому ж озброєнні навіть. Круг тої постаті бились трояни й божисті Ахеї, і один одному перед грудьми шкіряні розбивали круглі великі щити і маленькі щитки легкокрилі. Феб Аполлон до Орея, до буйного бога звернувся: «Кров'ю умиваний, людоубивче Арею, Арею, мурів руїннику, а чи не час з бойовища прогнати сина Тідея, що навіть із Зевсом готовий вже битись? Спершу Кіпріді він руку поранив при самім зап'ясті, потім уже і на мене він кинувсь, на бога подібний».
Так Аполлон йому мовивши, сів на висотах Пергаму. Згубний Арей тоді лави троян піднімати подався. Бистрого постать прибравши Фракіян вождя Акамента, голосно став Пріамідів він паростків Зевса гукати. Діти Пріама, владики, великого паростки Зевса, доки терпіть вам, щоб ваших людей убивали ахеї? Чи не ждете, щоб під брами міцні підійшли вони битись? Воїн лежить тут, що був, як і Гектор, божистий в Пашані, син нездоланого серцем Анхіса, Еней благородний. Ідімо ж, врятуймо із гомону січі достойного друга. Мовлячи так, будив він у кожнім відвагу і мужність. Тут Сарпедон богосвітлому Гектору став дорікати. Гекторе, де ж то уся твоя ділась відвага колишня? Ти говорив, що без війська, без ратних союзників місто сам урятуєш, лише з шуряками й братами своїми. Не помічаю я й досі, і жодного з них тут не бачу. Всі поховались від страху, неначе ті пси перед левом. Ми ж тут і далі б'ємось, хоч ми лиш союзники ваші. Також і я вам союзник, і здалека з військом прибулий, з дальнього краю Лікії, де Ксантові хвилі вирують. Любу дружину я там залишив, з немовлям моїм сином, скарбів багато лишив, що їх так жадає убогий. Все ж лікіян я привів і сам у двобої готовий з ворогом стати на герсь, хоч нічого мого тут немає. Що відібрати б схотіли й забрати з собою ахеї. Ти ж непорушно стоїш і загоном своїм не накажеш ворогу опір чинить і жінок боронити від нього. Як би не втрапити вам, неначе у сіті всевловні, в руки ворожих людей, їм за здобич не стати й поживу? Скоро сплюндрують вони вам і густо заселене місто. Слід би тобі і днями, і ночами про це турбуватись. Та велеславних вождів, союзників ваших просити, щоб помогли вам і прикрий мій докір із себе цим зняти. Так говорив Сарпедон, і Гектора серце вразив він. Зразу ж у всій своїй зброї той спово заскочив на землю і списом стрясаючи гострим, пройшов перед лавами війська, в бій закликаючи всіх. І січа страшна запалала. Враз обернулись трояни і рушили проти ахеїв. Лави ж аргеї, зімкнувши, безбоязно їх дожидали. Як на священнім току одвівається вітром полова, ввіяння пору, коли відділяє русява Деметра подувом вітру легким полову от спілого зерна, і все навкруги від полови біліє, отак і ахеї всі побіліли від куряви, що наче хмару над ними до мідно-бурого неба здіймали копитами коні, в битву вступивши, куди їм узду повертали візничі. Рук своїх силу несли уперед усі вої, в млу ночі буйний Арей оповив бойовище на користь троянам. Скрізь поспішав їм на поміч, виконував пильно веління Феба з мечем золотим. Аполлона будити в троянах дух бойовий лиш уздрів, що відходить Паллада Афіна, далі від сіль пішла, бо Данаям вона помагати. А Аполлон тоді швидко із свого багатого храму вивів Енея і в груди вклав міць вожаєві народів. От серед друзів з'явився Еней, і всі дуже зраділи, бачачи, що повернувся до них він живий і здоровий, мужньо і сповнений сили. Але ні про що не питали. Інша турбота була
на яку закликав срібнолукий людоубивця Арей та звада в жадобі несита. Вчасто й Еанти обидва, та ще й Одіссей з Діомедом запал до бою в Данаїв будили. Вони ж і самі вже ані троянської сили, ні нападу їх не боялись. Грізно стояли, мов хмари, що в пору безвітря Кроніон, високоверхий, обкутавши гори, на місці тримає їх непорушно, допоки покоїться сила Борея і інших бурхливих вітрів, що тільки повіють із свистом і розбігаються враз похмурі насуплені хмари. Так непорушно, без страху, троян дожидали Данаї. Син же Атрея обходив ряди і давав їм накази. Будьте, о друзі, мужами, і серцем підносьтесь одважним. Сором у битвах жорстоких один бережіть перед одним. З воїв, що є у них сором, рятується більше, ніж гине. Хто утікає, ні слави тому не здобуть, ні рятунку. Мовив, і кинув він списа, і переднього воїна ранив. Деїкоонта, друга великого духом Енея. Сином Пергасовим був той, трояни його шанували, як і Пріама синів, бо в перших він шерегах бився, списом у щит ударив могутній його Агамемнон. Вістря не стримав той щит, пройняло його міддю на виліт, вниз живота увійшло воно глибоко, пояс пробивши, важко звалився він на землю, аж зброя на нім забрящала. Чергу свою і Еней повалив найзнатніших з Данаю, двох Діоклея хоробрих синів, Орсілоха й Критона. В Фері житло мав їх батько в прекрасно збудованім місті, жив у достатках, і рід від Алфея ріки він виводив, що свої води несе по розлогій країні Пілоській. І породив Ортілоха, численного люду, владику, а Ортілох породив Діоклея, великого духом. У Діоклея ж того синів-близнюків було двоє, добре обізнаних в справі воєнній, Кретон з Орсілохом. Ставши дорослими, на кораблях вони рушили чорних до Іліона, багатого кіньми з аргеями разом, обороняючи честь Агамемнона із Менелаєм, славних Атрідів. Та смертна година обох тут окрила, наче два леви, що виросли десь на гірських верховинах, матір'ю їх відгодовані в нетрях дрімучого лісу, крадучи тучних з кошари овець і волів круторогих. Людські плюндрують подвір'я, аж поки самі не поляжуть, мертві од гострої міді, убиті рукою людини. Так і вони, руками Енея повергнуті долу, впали обоє, неначе повалені сосни високі. Жаль Менелаєві їх, Арея улюбленцю стало. Вийшов він з лав наперед, осяйною озброєний міддю, списом стрясаючи, сам бо Арей розбудив в нім одовагу. Мавши на думці, щоб був той руками Енея убитий, Нестора, духом великого, син Антілох його вгледів. Вийшов він з лав, боячися, щоб сам поводатор народів тут не загинув, і труд їх увесь не пішов би намарно. Напоготові обидва, один проти одного, руки, і гострі здіймали списи, бажанням палаючи битись. Став Антілох з Менелаєм у ряд, поводатарем люду, хоч і швидкий був до бою Еней, а назад він подався, вгледівши, що виступає аж двоє мужів проти нього. Вбитих вони після того до лав відтягнули ахейських, товаришам їх у руки обох віддали нещасливих і повернулися знов
між рядами передніми битись. Вбили вони Пілемена, що був на Арея подібний, духом великий вожай пафлагонських мужів щитоносних. А рівно стояв він, коли Менелай його списом славетний ратищем збив, під ключицю утрапивши мідяним вістрям. Син же Атімнія, славний Мідон, Пілемена, візничий, від Антілоха поліг, баских завертаючи коней. Каменем лікоть Мідона чиркнув він, із рук його білі вішки слоновою кістю оздоблені впали в пилюку. Тут Антілох налетів і мечем його в скроню ударив. Дух свій віддавши Мідон, із добротної впав колісниці, сторч головою в пилюку, брудну аж по тім'я і плечі. Довго стояв так у грузу пісок, що був дуже глибокий, поки, рвонувши, не скинули коні його в пилюку. Їх Антілох стьобонув і погнав аж до стану Ахеїв. Гектор, побачивши в лавах обох, до них кинувся зразу з криком гучним. Вслід за ним понеслися у чвал і фаланги дужих троян. На чолі в них Арей з Еніо був страшною. Ця за собою у битву вела сум'яття безсоромне. Сам же Арей, величезним в руках потрясаючи списом, то перед Гектором спереду йшов, то ступав за ним ззаду, здрівши Арея. Увесь затремтів Деомед гучномовний, як мандрівник безпорадний, ідучи по широкій рівнині, перед рікою зупиниться, що поспішає до моря, гляне на піну шумливу і швидко назад утікає. Так син Тідея сахнувся тоді і заволав до народу: «Друзі, чого дивуватися з того, що Гектор божистий і списоборець відмінний, і страху не відає в битвах? Завжди при ньому є хтось із богів, що загибель одверне. Отже й тепер біля нього Арей у смертній подобі. Тож до троян, повернувшись обличчям, весь час відступайте, звільна, і не думайте навіть з богами безсмертними битись». Мовив він так, а трояни все ближче на них наступали. Гектор убив уже воїнів двох на одній колісниці, в ратному ділі умілих Менеста і з ним Анхіала. Жаль Теламонію їх, Еанту великому стало. Близько підбіг він до них і, блискучого списа метнувши в Амфія, сина Селага, попав, що майна мав багато, і нив плодородних у Песі, але повела його доля в Трою, Пріаму з синами його у війні помагати. Саме у пояс поцілив Еант його, син Таламона. Глибоко вниз живота увійшов йому спис довготінний, важко зваливсь він на землю. Славетний Еант підбігає, зняти озброєння з нього. Трояни ж, немов блискавиці, сипали гострі списи. Його щит увібрав їх багато. Він же, ступивши п'ятою на вбитого, мідяне вістря витяг із трупа, інших же з пліч обладунків коштовних зняти не міг. Надто густо бо сипались стріли навколо, та й побоявсь, щоб трояни відважні його не затисли колом. Багато бо їх із списами навкруг наступало. Хоч і високий на зріст, і могутній він був, і славетний, а відігнали його, і, відступаючи, він аж хитався. Так у жорстокім бою змагались вони між собою. А Тлеполема,
величного і славного сина Геракла. Доля всевладна тоді з Сарпедоном звела богорівним. Щойно зійшлись вони і близько один проти одного стали. Син і онук всемогутнього Зевса, що хмари збирає, перший тоді Тлеполем такими словами озвався: «Гей, Сарпедоне, Лікіян пораднику, що за потреба в битвах нездатному нітитись тут і від страху тремтіти? Бреше, хто зве тебе сином егідодержавного Зевса. Дуже далеко тобі із тими рівнятись мужами, що в давнину ще за предків родились од вічного Зевса. Саме такою була, повідають, Гераклова сила. Батько таким був відвагою сповнений лев'яче серце. Отже, приїхав сюди задля коней він Лаомедонта лиш на 6 кораблях, і з меншим за наш і загоном і зруйнував Іліон, і всі вулиці в нім обезлюднив. Ти ж, боягузливий серцем, і люд свій ведеш на загибель. Жодної з тебе троянам підмоги, я певен, не буде. Хоч і прийшов ти з лінії, і хоч був би багато сильніший, мною приборканий, все ж до Аїдових брам ти відійдеш». Відповідь мовив йому Сарпедон, полководець лікійський: «Так зруйнував, Тлеполеме, твій батечко Трою священну через безглузде зухвальство преславного Лаомедонта, що, відповівши на послугу добру зневагою злою, коней йому не віддав, по які той ішов так далеко. Але, кажу тобі, смерть і загибель ти чорно одержиш тут же, подолений списом моїм, і мені тоді славу, душу ж Аїдові ти віддаси, славетному кіньми». Так говорив Сарпедон. Свого ясинового списа взяв Тлеполем, і в обох одночасно їх ратища довгі з рук полетіли. Всередину шиї противнику втрапив спис Сарпедона, і болем страшним пройняло її вістря. Чорною пітьмою ніч Тлеполемові очі окрила. А Тлеполем Сарпедону ввігнав своє ратище довге в ліве стегно, і тіло, проймаючи вістря шалене, кість зачепило, та батько відвів ще загибель від нього. Друзі божисті взяли боговірного вмить Сарпедона і винесли з битви. За ним волочилося ратище довге, і біль усе дужчав. Але не помислив, ніхто й не подумав витягти спис ясиновий з стегна, щоб із іншими разом міг він іти. Так його врятувати усі поспішали. А Тлеполема також красивоголінні Ахеї винесли з битви. Побачив це все Одіссей богосвітлий, духом незламний, і миле його розпалилося серце. Поміж двох задумів розумом він і душею вагався, з чого почати. Чи сина догнать громоносного Зевса, чи якнайбільше Лікіян позбавить життя і дихання. Та не йому, Одіссеєві, мужньому серцем судилось Зевса могутньому синові смерть заподіяти міддю. Дух його проти лікійських полків обернула Афіна. Хромій, Аластор, Койран і Галій від рук його впали. Вбив він Алкандра тоді, і Пританія, ще й Ноемона, ще багатьох би Лікіян убив Одіссей богосвітлий, та запримітив здаля його Гектор шоломосяйний. Кинувсь крізь лави передній озброєний сяйною міддю, жах на Данаїв наводячи. Рад був, його спостерігши,
Зевсів син Сарпедон і жалібно мовив до нього: «Сину Пріамів, не дай мені здобиччю стати Данаїв, а порятуй мене. Хай мої груди покине дихання у вашому місті, якщо не дано вже мені повернутись до дорогої вітчизни моєї, до власного дому і радістю втішити любу дружину й маленького сина». Не відповів на слова його Гектор шоломосяйний. Мчав він шалено вперед, щоб мерщій відігнати аргеїв і бездиханними трупами їх якнайбільше покласти. А Сарпедона божистого друзі його посадили в полі під дубом пригарним егідодержавного Зевса, і ясинового списа з стегна його лівого витяг дужий боєць Пелагон, що товаришем був його милим. Зникла у нього душа, і очі покрилися млою, та опритомнів небавом, і подихом свіжим Борея дух йому знову живило у грудях, що дихали важко. Та перед грізним Ареєм і Гектором мідяно-збройним до кораблів своїх чорних проте не тікали аргеї, але й не рвалися в бій, а потроху назад відступали, звільна йдучи, коли між троян упізнали Арея. Хто ж то був перший і хто був останній, позбавлений зброї Гектором, сином Пріама, і мідяношатним Ареєм? Це богорівний Теврант із погоничем коней Оресом, Трех етоліянин, списник відомий з ставним Еномаєм, син Енопса Гелен із паском барвистим Орезбій, що проживає у гілі, пильнуючи свого багатства біля Кефійського озера, де по сусідству навколо і інші живуть беготійці, що мають багаті маєтки. Щойно іздалеку білораменна побачила Гера, як у жорстокім побоїщі купами гинуть аргеї, зразу ж вона до Афіни звернулась із словом крилатим: «Горе нам, Зевса егідодержавна, незборена доню! Марно, як видно, тоді запевнили ми Менелая, що по руїні твердинь Іліона додому він прийде. В разі дозволимо згубному ми шаленіти Арею. Час бо подумати й нам про таку ж оборону завзяту». Мовила так. Не перечила їй ясноока Афіна, і злотозбруйних сама запрягать заходилася коней Гера, найстарша богиня великого Кронаса донька. Геба ж до осі залізної двоє коліс восьмишпицих, гнутих із міді, з обох колісниці боків прикріпила, обід у них золотий і нетлінний, а зверху їх шини мідяні, пригнані щільно, аж любо очам подивитись, маточин гнізда сріблом по обидва їх боки оббиті. Сам же в асах колісниці тримався на злотних і срібних пасах міцних, а навкруг його поручні бігли подвійні, дишель же був із срібла, до кінцівки його прив'язала Геба красиве ярмо золоте, від якого красиві йшли золоті хомути, під ярмо підвела тоді Гера коней своїх прутконогих, вся прагнучи звади та битви. Вчасно й Афіна, дочка егідодержавного Зевса, в горниці батьківській шати легкі свої в світлих узорах скинула з себе, руками своїми вишиваній ткані, в панцир убралася батька свого, хмаровладного Зевса, і приготувалася збройно до битви, що сльози приносить. Плечі страшна, золотими оздоблені, вся торочками їй прикривала Егіда,
оточена жахом навколо, звада у ній і завзяття, і гонитва, що душу морозить, і голова Горгони, страшної на вигляд потвори, грізне, страшне воно, Зевса, егідодержавця, знамення, з гребенем пишним шолом золотий з 4 шишаками був на ній. Постаті воїв 100 міст той шолом прикрашали. У вогняну колісницю ввійшла, і спис ухопила, гострий, важкий і міцний, що ним побивала героїв шереги, гнівом охоплена донька всевладного батька. Гера ляскучим бичем баских лише хльоснула коней, і заскрипіли, самі відчиняючись, брами небесні, ори вартують їх, стражі великого неба й Олімпу, вхід відчиняють і хмарою знов затуляють густою. Пугами в брамиці гнали богині баских своїх коней, осторонь інших богів вони там побачили Зевса, що на найвищій сидів із численних вершин олімпійських. Коней баских тоді білораменна притримала Гера, і до верховного Зевса Кроніда з питанням звернулась. «Зевсе, наш батьку, невже не гнівить тебе злочин Арея? Скільки мужів та яких погубив він в народі ахейськім? Марно, безглуздо, мені на печаль, вони ж безтурботно тішаться цим. І Кипріда ота, й Аполлон срібнолукий, дурня підбивши самі, що ніяких не знає законів. Зевсе, наш батьку, чи сердитись будеш, коли я Арея хльостко бичем відшмагаю та геть прожену з бойовища?» Відповідаючи, так їй сказав на це Зевс хмаровладний. «Краще Афіну, що дбає про здобич, пошли проти нього. Більше за всіх вона звикла гризот завдавать йому прикрих». Мовив це, і білораменна йому не перечила. Гера хльоснула коней, не проти бажання вони полетіли поміж землею й простором укритого зорями неба. Скільки очима сягає удалеч туманну людина, дивлячись з вишки чатівної вшир винотемного моря, стільки навскач пролетіли богинь дзвінко ржучої коні. А як до Трої добігли вони й до річок струменистих, де течія Сімоенту вливається у хвилі Скамандру, коней баских тоді білораменна притримала Гера, випрягла їх з колісниці і туманом густим огорнула, а Сімоент їх поживну амброзії виростив пашу. Вдвох вони вийшли ходою на трепетних схожий голубок, прагнення повні аргейському воїнству поміч подати, і підійшли аж туди, де найбільше мужів, що найкращих, скупчилось, наче ті леви, що м'ясо сире пожирають, чи кабани, що дикої їх не приборкати сили. Круг Діомеда стояли вони, у покірника коней. Тут, зупинившись, білораменна їм крикнула Гера, стентора мужнього постать прибравши із голосом мідним. Так він лунав, наче враз 50 чоловік заволало. «Сором, аргеї, бридкі боягузи, лиш з вигляду статні! Поки у битвах брав участь Ахіл богосвітлий, ніколи ще не дерзали троянські загони крізь брами дарданські виступить. Всі бо його величезного списа боялись. Нині ж далеко від міста, при самих човнах вони б'ються». Мовлячи так, розбудила у кожнім відвагу й мужність. До Діомеда тим часом
пішла ясноока Афіна. При колісниці із кіньми знайшла вона сина Тідея. Рану схолоджував він, що стрілою завдав йому пандар. Піт досаждав під пасом широким, що висів на ньому, щит його круглий, зморений потом, з раменом зомлілим. Ледве підняв свого паса він, кров витираючи чорну. Спершись на кінське ярмо, озвалась до нього богиня. Син народивсь у Тідея, на батька не дуже то схожий. Сам бо Тідей, хоч на зріст і малий, а воїтель завзятий. Навіть коли воювать та виблискувать мужністю в битвах, я боронила йому, як тоді, коли сам без Ахеїв в Фіви послом до численних з'явився він Кадма нащадків. В їхніх спокійно домах учтувати йому я звеліла. Він, проте, як і раніше, відваги могутньої повен, викликав юних кадмеїв на різні змагання і легко їх переміг. Я сама бо йому помічницею стала. Я й біля тебе стою, і твою стережу я безпеку, і щиросердно тебе закликаю з троянами битись. Та чи утома важка по трудах обняла твоє тіло? Чи малодушний пройняв тебе страх, але ти після цього вже не потомок Тідеєві, мужньому сину Ойнея? Відповідаючи, мовив тоді Діомед їй могутній: я упізнав тебе, дочко гідодержавного Зевса. Все щиросердно тобі я скажу, не втаївши нічого. Не обняли ані страх малодушний мене, ані млявість. Добре я все пам'ятаю, богине, що ти наказала. Не виступати зухвало, з богами безсмертними битись. Хто б то не був, коли ж Зевсова тільки дочка Афродіта вступить у бій, на відліг ударити гострою міддю. От чому й сам я тепер відступаю, і іншим аргеям всім наказав докупи збиратися тут, біля мене. Я упізнав бо Арея, що боєм кривавим керує. В відповідь мовить до нього тоді ясноока Афіна: сину Тідея, для серця мого дорогий Діомеде, більш ні Арея боятись не треба тобі, ні якогось іншого бога. Сама я тобі помічницею стану. Тож на Арея ти однокопиті спрямуй свої коні, зблизька удар його, буйного більш не жахайся, Арея. Цього шаленця, втілене зло, віроломного бога, передо мною і Герою він удавав ще недавно, що допоможе аргеям. З троянами ж битися буде. Нині ж усе це забув, і на боці троян він воює. Мовивши так, з колісниці богиня зіпхнула стенела рухом руки, і він безодмовно зіскочив на землю. На колісницю зійшла вона і стала біля Діомеда, в бій пориваючись. Важко вісь застогнала дубова під тягарем страшної богині й найкращого мужа. Вішки й батіг в свої руки вхопила Паллада Афіна і до Арея погналася однокопитими кіньми. Зброю в тій хвилі знімав із велетня він Періфанта, кращого із століян, Охесія славного сина. З нього Арей закривавлений зброю знімав, а Афіна, щоб не побачив Арей, прикрилась шоломом Аїда. Щойно Арей, людовбивця божистого, вздрів Діомеда, зразу ж покинув велетня він Періфанта лежати там, де раніше убив його сам,
і позбавив дихання, і Діомедові коней в покірнику кинувсь назустріч. Щойно зійшлись вони й близько один проти одного стали, коням під ярма та вішки. Арей тоді перший ударив мідяним списом, противника прагнучи вирвать дихання. Та ухопила рукою за спис ясноока Афіна і відхилила ту зброю від повоза, кинуту марно. В чергу свою Діомед гучномовний тоді замахнувся мідяним списом. Його спрямувала Паллада Афіна в пах під попругу Арея, що був підперезаний нею. Списа туди він загнав і, прекрасно розкраявши шкіру, вихопив зразу ж його. Арей застогнав міднозбройний, так наче 9 чи 10 одразу покликнуло 1000 дужих мужів на війні, починаючи з ваду Арея. Острах і трепет усі тоді лави троян і ахеїв враз обняли, так Арей застогнав ненаситний війною. Так, як від хмари похмурої темним здається повітря, в спеку гарячу, коли буревій налітає бурхливий, саме таким Діомедові, сину Тідея, здавався, в хмарах здіймаючись в небо широке, Арей міднозбройний. Швидко оселі богів досягнувши вершин олімпійських, він біля Зевса Кроніона сів із засмученим серцем, рану йому показав, що безсмертною сходила кров'ю, і жалібним голосом слово до нього промовив крилате. «Зевсе, наш батьку, невже не гнівлять тебе всі ці злочинства? Завжди один через одного лих зазнаєм ми страшенних, вічні боги, коли людям свою виявляємо ласку. Ремствуєм всі ми на тебе, шалену дочку породив ти, всім на загибель, лиш злочини завжди на думці у неї. Кожен бо інший з богів, що живуть на високім Олімпі, волю шанує твою і слухняно у всьому кориться, тільки її не приборкуєш ти ані словом, ні ділом. Все попускаєш їй, сам породив бо цю доньку зловредну. Нині ж вона Діомеда, зухвалого сина Тідея, в дикій злобі на безсмертних богів нападати навчила. Спершу Кіпріді він руку при самій долоні поранив, потім, неначе той бог, і на мене накинувся навіть. Тільки швидкі мене винесли ноги, а то я ще довго мусив би муки терпіть між жахливими купами мертвих або живим знемагать під ударами мідної зброї. Глянув з-під лоба і мовив у відповідь Зевс громовладний. Годі сидіти отут і скимлити так, віроломний. Найненависніший ти із богів, що живуть на Олімпі. І любі тобі лише звади та війни, та січі криваві. Матері вдача у тебе, затята украй непокірна, Гери, що ледве її погамовую й сам я словами. Тож від порад її, мислю, ти й зараз зазнав цього лиха. Не допущу я про те, щоб довго терпів ти страждання. Ти бо із роду мого, і мені тебе мати родила. Був би від іншого бога, такий народився ти зловредний. Нидів давно б уже ти, навіть нижче потомків Урана. Мовивши це, Пеону звелів він його ісцілити, і Пеон, болевтольних на рану насипавши ліків, затамував її. Та й від народження був він несмертний. Так як у дзбан молока долити смоковного соку, і рідина перемішана зсядеться зразу й загусне, так в одну мить загоїлась рана в палкого Арея.
Геба омила його, одягла йому шати чудові, і сів біля Зевса Кроніона, він повен величі й сили. Знов повернулись тоді до оселі великого Зевса Гера Аргейська із нею, Алалкоменіда Афіна, край душогубства поклавши Ареєві людовбивці. Пісня 6. Зустріч Гектора з Андромахою. Бій між троян і Ахеїв страшний залишили богове, та по рівнині то тут, то там не втихала ще січа. В буйній навалі взаємного лету списів міднокутих, в полі широкім між течій швидких Сімоенту і Ксанту. Перший Еант Теламоній, опора надійних Ахеїв, лави прорвав у троян і загін свій обрадував світлом, ще й Акаманта убив, найкращого серед фракіян, сина Евсора, і силою, і зростом могутнього мужа. Перший поверх він шолома його густогривого вдарив, лоба пробив він йому, і глибоко в черепу грузло мідяне вістря, і ту ж мить пітьма йому очі окрила. А Діомет гучномовний позбавив дихання Асіла, сина Тевтрана, що жив у збудованій гарно Арізбі, маючи добрий достаток, і приязню тішивсь людською, кожному радий у домі своїм, що стояв при дорозі, та ніхто з них на поміч не став, от загибелі злої не боронив його, і разом життя позбулися обидва, він і супутник його, на імення Калесій, погонич, коней баских, опинилися раптом вони під землею. З дреса й Офелтія зброю їх зняв Евріал переможно, і на Есепа пішов, і Педаса, що їх породила, а Барбарея, наяда, при гарному Букуліону. Букуліон же був сином славетного Лаомедонта, старшим в родині, хоч потай на світ привела його мати, з нею овечий пастух поєднався коханням і ложем, і, завагітнівши, двоє близнят принесла йому німфа. Сили й самого життя прекрасні тіла їх позбавив син Мекістея, і озброєння в них із плечей познімав він. Вбив Астіала тоді Поліпет у боях нездоланний, а перкотійця Підіта добив Одіссей переможно мідяним списом, від Теокра поліг Арестаон божистий, Несторів син Антілох подолав своїм списом блискучим Аблера, сам же владика мужів Агамемнон, Елата, що у Педасі нагірнім над плавною жив течією, Сатніоенту, Філака, який утікав з бойовища, Лей догнав, Евріал же Мелантія вбив переможно. Тут же Адраста живцем захопив Менелай гучномовний, мчали сполохані коні його по рівнині й розбили з розмаху об тамарисковий кущ колісницю округлу. Дишля в основі зламали, і навскач усі подалися прямо до міста, куди наполохано й інші скакали. Сам же Адраст із повоза сторч головою скотився біля коліс у пилюку лицем, і в ту ж мить біля нього сам Менелай, син Атреїв, із списом з'явився довготінним, і за коліна Адраст, ухопивши його, став благати: «Змилуйся, сину Атреїв,
і гідний ти матимеш викуп. Досить скарбів у багатого батька мого у коморах, золота й міді й заліза, що так його важко кувати. З радістю батько скарбів тих коштовних складе тобі викуп. Тільки дізнається він, що живий на човнах я в Ахеїв. Так говорив він, і серце зм'якшив Менелаєві в грудях. Той вже супутцеві мав на човни безстрохідні Ахеїв дати йому відвести. Та назустріч йому Агамемнон швидко підбіг і, гукаючи, голосно став докоряти. «О, Менелай легкодухий! Чого так піклуєшся ревно ти про троян? То, видно, чудово вони повелися в домі твоїм. Хай ніхто з них від рук наших гибелі злої не урятується, хай навіть ті немовлята загинуть, що матері їх в утробі ще носять. Нехай в Іліоні без похорону безслідно усі пропадуть вони разом». Мовлячи так, Агамемнон змінив своєму братові намір, правду бо мовив йому, і Адраста від себе рукою той відштовхнув, а владар Агамемнон Адрастові списа в паху вігнав, і навзнак звалився він. Син же Атрея, ставши на груди йому, з них вихопив спис ясиновий. Нестор Аргеїв в той час підбадьорював голосом дужим: «О, мої любі герої, Данаї, о слуги Арея! Хай з-поміж вас не лишається ззаду ніхто, щоб на здобич кинутись враз і в човни, наносити її якнайбільше. Тож ворогів убиваймо. Ще вистачить часу спокійно на бойовищі знімати озброєння з трупів полеглих». Мовлячи так, відвагу і мужність будив він у кожнім, мали трояни тікать від Ахеїв, Ареєві любих, до Ілліона своєю знеможені слабістю духу. Та, зупинившись перед Енеєм та Гектором, мовив так їм Гелен, син Пріама, цей птаховіщун найславніший: «Слухай, Енею, й ти, Гекторе, вам якнайбільше належить дбать про троян і лікіян, бо серед усіх ви найкращі в кожній потребі, чи в подвигах ратних, чи в мудрій пораді. Тож зупиніться й затримайте воїв своїх біля брами, лави обходячи, поки в обіймах жіночих шукати схову не прагнуть в утечі вони ворогам на утіху. А як фаланги свої підбадьорите все ж ви до бою, залишимось тут і ми, і з Данаями будемо битись, хоч і потомлені дуже, та змушує нас необхідність. Ти ж вирушай тепер, Гекторе, в місто й додому прийшовши, матері скажеш твоїй і моїй, жінок поважніших в храм ясноокої діви Афіни, в Акрополь хай скличе, засуби хай відімкне на дверях священого дому, вибере хай покривало, яке їй найбільшим, найкращим в домі здається її, яке їй самій найдорожче. Хай на коліна його покладе пишнокосій Афіні, в жертву ялівок хай принести обіцяє 12 назимків в ярмах, незвиклих ходити, якщо вона ласку виявить місту й троянським жінкам та малим немовляткам, і від священних твердинь Іліона Тідіда відкине, дикого списника грізного, міцю носителя жаху. Прямо скажу, із Ахеїв усіх найсильнішого мужа. Навіть і сам нас Ахіл, керманич мужів, не страшив так, хоч від богині, він, кажуть, родився, але це іще більшим гнівом шаліє, і ніхто з ним у силі зрівнятись не може. Так тоді мовив Гелен, і Гектор послухався брата. Зразу ж у всій своїй зброї
він з повоза скочив на землю і, списом махаючи гострим, пройшов перед лавами війська, в бій закликаючи всіх, і січа страшна запалала. Враз обернулись трояни і рушили проти Ахеїв, і подалися аргеї назад, і різню припинили. Їм бо здалось, що з укритого зорями неба спустився хтось із богів до троян. Так відважно вони обернулись. Гектор волав до троян, закликаючи голосом дужим: «Трої хоробрі сини і союзники наші славетні, будьте, друзі, мужами, згадайте відвагу завзяту. До Іліона тим часом піду я й старішинам мовлю, радникам мудрим і нашим дружинам, щоб щиро благали вічних богів, обіцяючи їм принести гекатомби». Так промовивши, шоломосяйний пішов одних Гектор. Ззаду по карку й по п'ятах краями його ударяла чорна шкіра, що нею обведено щит його круглий. Главк і Полохова парость із сином Тідея тим часом вийшли між військ на середину, сповнені прагнення битись, як, наступаючи, стали один проти одного близько, перший до Главка звернувся тоді Діомед гучномовний: «Хто ти єси, поміж смертного люду герою хоробрий? Досі не бачив тебе я в боях, де мужі набувають слави, а нині відвагою ти перевищуєш інших воїв, коли довготінного списа мого дожидаєш. Діти нещасних батьків, хто йде проти сили моєї. А як ти хтось із безсмертних, що з неба спустився на землю, я не посмів би ніколи з богами небесними битись. Навіть могутній Лікург, син Дріанта, недовго на світі жив після того, як зваду з богами небесними скоїв. Порозганяв бо колись по священих узгір'ях Нісея він годівниць Діоніса, шаленого, й гнані Лікурга, мужоубивці стрекалом загостреним тірси на землю. Всі вони кидали, й сам Діоніс перестрашений в хвилю кинувсь морську, де Фетіда долона його пригорнула. Жах бо його оповив від вигуків грізних Лікурга. Дуже за це розгнівились боги, що живуть безтурботно, і сам його Кроносів син осліпив. Після того на світі ще він недовго прожив, безсмертним богам ненависний. Тим-то і я не бажаю з богами блаженними битись. А як смертний єси і земнії плоди споживаєш, ближче підходь, щоб мерщій погибельних меж досягнути. Відповідаючи, син Гіполоха промовив славетний: «Духом великий Тідіде, навіщо про рід мій питаєш? Наче те листя на дереві, людські усі покоління. Листя одне, обриваючи, вітер розносить, а інше клеченням свіжим ліси укриває з новою весною. Так і людські покоління, ці родяться, ті вже зникають. А як довідатись хочеш, то й це я скажу, щоб відомий став і для тебе наш рід, що багато людей його знає. В Аргосі, кіньми багатім, далеко є місто Ефіра. Жив у тім місті Сізіф, із смертних мужів найхитріший. Сином Еола Сізіф був, а в нього син Главк народився. Главк же отой породив бездоганного Белерофонта. Вроду і мужність богове принадно йому дарували, та проти нього недобре у серці своєму замислив пред набагато сильніший,
і з-поміж аргейського люду вигнав його, той то Зевсем під берло був відданий Прету. Претова з ним зажадала жона богосвітла Антея потай в коханні з'єднатись, але не схилила до того повного добрих бажань розумного Белерофонта, і, зводячи наклеп на нього, вождю вона мовила Прету: «Прете, умри чи убий ненависного Белерофонта. З ним у коханні з'єднатись хотів він мене приневолить». Так вона мовила, і гнівом владар запалав це почувши. Сам же вбивать ухиливсь, посоромився все-таки серцем, але в Лікію послав його, складені давши таблички згубних познак смертоносних, на них він накреслив багато. І на загибель його звелів показати їх тестю. Той до Лікії під захистом певним безсмертних подався, і до Лікії безпечно прибув до Ксантових течій. Радо приймав його в себе Лікії просторої владар. 9 він днів частував його, 9 биків заколовши, а як 10 у небі заблисла Еос розоперста, гостя почав він розпитувать, знаки бажаючи бачить, ті, що від Прета, від зятя його він приніс із собою. А як одержав од гостя ті зятеві знаки зловісні, передусім наказав йому він нездоланну хімеру вбити. Була не людського вона, а богівського роду. Спереду лев, коза посередині, ззаду зміюка. З лютістю полум'я з пащі страшенне вона видихала, та на знамення божисті, зважаючи, все ж її вбив він. Другим завданням в бою подолав солімів славетних. Це, говорив, була із битв між людьми найстрашніша. Третє, в бою подолав амазонок він мужоподібних, а як вертався, владар ще нову йому пастку підстроїв. Кращих з Лікії просторої воїв зібравши, звелів їм в засідку стать, та додому ніхто уже з них не вернувся. Всі бездоганним убиті були вони Белерофонтом. Врешті збагнув володар, що той божественного роду, в себе затримав його і дочку свою дав за дружину. І наділив половиною почестей володаревих. А лікіяни з землі відвели йому кращу від інших із плодоносною нивою й садом чудовим дільницю. 3 дітей народилось в розумного Белерофонта, старший Ісандр, Гіполох та дочка іще Лаодамія. З Лаодамією Зевс велемудрий в коханні з'єднався, і богорівний у неї родивсь Сарпедон міднозбройний. Белерофонт проте став для безсмертних богів ненависним, і по рівнині Алейській блукав у гіркій самотині, серце своє гризучи і стежок уникаючи людських. В війнах неситий Арей умертвив його сина Ісандра в розпалі бою, коли той солімами славними бився. Гнівна убила дочку Артеміда з повіддям златавим. Від Гіполоха ж народжений я, його я зву батьком. Він мене в Трою послав, і притому наказував пильно бути найкращим із воїв, усім перевищувать інших, не осоромити роду батьків, хоробрістю перших серед усіх, що в ефірі живуть та в Лікії просторій. От моя кров і мій рід, що походженням з нього я гордий. Так він сказав. Це почувши,
Зрадів Діомед гучномовний, мідного списа тут же у землю встромив многоплідну, і вожаєві народів слово промовив привітне. Отже, з батьків іще давнім мені ти доводися гостем. Дід мій божистий Ойней, бездоганного Белерофонта, 20 затримував днів у Господі, частуючи гойно. Щедрих дарів один одному безліч вони надавали. Дід мій Ойней, блискучий, дав пояс йому пурпуровий. Белерофонт дарував із золота келих дводонний. В домі своєму його я лишив, вирушавши на Трою. Не пам'ятаю Тідея. Мій батько малям мене кинув тої пори, як під Фівами гинуло військо Ахеїв. Тим-то, як друга тебе, я прийматиму в Аргосі щиро. Ти ж у Лікії мене, якщо гостем колись завітаю, тут же в юрмі списів один одного ми уникаймо. Є бо навкруг і троян тут багато, і їх спільників славних, щоб убивать, коли дасть Бог, кого у бігу я настигну. Досить Ахеїв для тебе є тут, побивай, кого зможеш. Та поміняймося зброєю поміж собою, хай знають всі тут, що дружбою ми іще від батьків своїх горді. Так говорили вони, зіскочивши з повозів разом, тиснули руки взаємно, навік обіцяючи вірність. Зевс же тим часом, син Кроноса, розуму Главка позбавив. Зброєю бо помінявсь з Діомедом він сином Тідея, золото давши за мідь, ціну 100 волів лиш за 9. Гектор тим часом до Скейської брами і до вежі дістався. Там позбігались до нього дружини і дочки троянські, про чоловіків, синів розпитать, про братів їх та інших родичів. Він же у відповідь кожну підряд закликав їх щиро молитись богам, багатьох бо чекає скорбота. От до прекрасного дому Пріама нарешті дістався, до передсінків із каменю тесаних. Далі у ньому йшло 50 спочивалень, так само обтесаних гладко. Поруч одна при одній розміщених в тих-то покоях, біля дружин своїх шлюбних Пріама сини спочивали. З другого боку подвір'я, навпроти, для дочок 12 критих було спочивалень, із каменю тесаних гладко. Поруч одна при одній розміщених в цих бо покоях, біля дружин соромливих Пріама зяті спочивали. Вийшла назустріч до Гектора матінка ніжно-ласкава. З нею ішла найвродливіша з доньок її Лаодіка. Взявши за руку його, озвалась і мовила мати: «Сину мій, нащо прийшов ти, відважно покинувши битву? Дуже вас, мабуть, притисли Ахеїв сини злоіменні, аж під самісіньким місто, і серце тебе спонукало, руки до Зевса, прийшовши сюди на Акрополь здійняти. Та постривай, медового чашу вина принесує, щоб у зливання ти Зевсові батьку та іншим безсмертним спершу вчинив, а потім, ковтнувши б, і сам підкріпився. Сил бо багато з вином утомлений муж набуває. Ти ж в обороні своїх страшенно таки натомився. У відповідь Гектор великий сказав тоді шоломосяйний: хоч і солодке вино, не давай його, мати шановна, щоб не ослабнуть на силі мені, не забути відваги. Зевсу ж іскристе вино невмитими лити руками я не наважусь,
Не личить бо нам темнохмарного Зевса, в кров закалявшись і в бруд, своїми благать молитвами. Ти ж поспіши до храму Афіни, що здобич дарує, пахощі взявши й покликавши з міста жінок поважніших. Ще покривало візьми, що найбільшим тобі, найдорожчим в нашому домі здається, для тебе самої найкращим, і на коліна його поклади пишнокосій Афіні. В жертву ялівок ти принести обіцяй їй 12 назимків, в ярмах незвиклих ходити. Якщо вона ласку виявить місту й троянським жінкам та малим немовляткам, і від священних твердинь Іліона Тідіда відкине, дикого списника, грізного міцю носителя з жаху. То поспішай же до храму Афіни, що здобич дарує. Я ж до Паріса піду, закликати його, якщо схоче, слів моїх слухати він. Нехай би під ним розступилась тут же земля. На велику біду для троян і Пріама, мужнього з дітьми всіма, зростив його Зевс олімпієць. От лиш побачу колись, як в оселю Аїда він сходить, віри пойму, що серце про наші нещастя забуде. Так він сказав, і вернулась у дім, та челядниць гукнула мати, щоб бігли скликати по місту жінок поважніших, і до комори духмяної долу зійшла, де у схові вишиті гарно узорні лежали її покривала, виріб сідонських жінок, що їх Олександр Боговидий сам із Сідону привіз, переплинувши море широке, в подорож ту, коли він благородну вивозив Єлену, в дар для Афіни одне з покривал узяла там Гекаба, найкрасивіше, узорами вишите гарно і найбільше, сяяло, наче зоря воно, і осторонь інших лежало. З ним вона вийшла, і за нею багато жінок поважніших. А як прийшли на Акрополь вони аж до храму Афіни, широко двері для них Теано відчинила вродлива, донька Кісея, жона Антенора, в покірника коней. Жрицею в храмі Афіни її призначили трояни. З зойками тужно жінки до Афіни підносили руки. Саме тоді й покривало внесла Теано уродлива, і на коліна поклавши його пишнокосій Афіні, так говорила, благаючи доньку великого Зевса: «Владна Афіно, захиснице міста, в богинях присвітла, списа зламай Діодемові, і так учини, щоб і сам він гримнув об землю лицем біля самої скейської брами. Ялівок ми у пожертву тобі принесемо 12 назимків, в ярмах незвиклих ходити, якщо свою ласку виявиш місту й троянським жінкам і малим немовляткам». Так помолилась вона, та на це не зважала Афіна. Так вони в храмі молилися доньці великого Зевса. Гектор тим часом досяг Олександрових гарних покоїв, що збудував собі той з допомогою теслів найкращих між теслярами у буйнородючій країні троянській. Побудували йому спочивальню, господу й подвір'я, поряд з домами Пріама і Гектора в верхньому місті. Зевсові любий ввійшов туди Гектор, тримав у руці він спис в 11 ліктів завдовжки, й блищало на ньому мідяне вістря, і навкруг золоте обіймало окільце. У спочивальні знайшов його, той оглядав свою зброю, гарно обладнану, щит, і панцир, і луки дугасті. Там між служебних жінок і Єлена аргівська сиділа, і призначала челядницям різні роботи добірні. Глянувши, Гектор жорстокими почав докоряти словами: «О, божевільний,
Негоже цей гнів тобі в серці носити. Гинуть народи в бою біля мурів високого міста. Тож задля тебе навкруг Іліона оця запалала звада воєнна, і сам би, напевно, ти іншого лаяв, тільки б побачив, що бою жахливого він уникає. Отже, вставай, поки згубним вогнем не охоплено місто. Відповідаючи, мовив йому Олександр Боговидий: Гекторе, слушно ти лаяв мене, справедливо ти лаяв, тим-то тобі відповім, а ти вислухай тільки уважно. Не через гнів на троян, не тому, що відомсти бажаю, дома сиджу я, хотів лише смутку своєму віддатись, але дружина мене намовила лагідним словом в бій вирушати. Мені ж і самому здається, що справді так буде краще. Мінлива бо є до мужів перемога. Тож почекай мене, поки надіну Ареєву зброю. Або іди, а я вслід і тебе дожену незабаром. Не відповів проте Гектор на це йому Шоломосяйний. Словом ласкавим звернулась до нього тим часом Єлена. Діверю мій, препоганої суки й причинниці лиха, хай тої днини, коли мене мати на світ породила, бурі порив підхопив мене люто й заніс би далеко, в гори, чи кинув би в хвилі ревучі бурхливого моря, і хвилі покрили б мене перед тим, як усе оте сталось. А як наслали уже на нас оце лихо богове, хай би дружиною я хоробрішому мужеві стала, що відчував би хоч сором ганьби і людського докору. Цей же й тепер легкодумний, та, мабуть, такий і надалі вже залишиться. Поплатиться ще він за це, я гадаю. Та заходь же до мене, у крісло сідай відпочити. Діверю мій, що найбільш облягли твоє серце турботи через ту сучу провину мою та вину Олександра. Зевс бо обом сумовиту нам визначив долю й надалі бути в неславі в усіх прийдешніх людських поколіннях. Відповідь Гектор великий сказав тоді Шоломосяйний: сісти мене не проси, хоч яка ти ласкава, не впросиш. Вбій мене, серце моє, пориває, щоб швидше троянам допомогти, занадто бо там їм без мене сутужно. Отже його спонукай, та й сам він нехай поспішає, щоб наздогнати мене, поки я ще із міста не вийшов. Я ж тим часом додому піду до родини своєї. Любу дружину побачити хочу й маленького сина, бо невідомо, чи знову до них я іще повернуся, чи віддадуть на поталу боги мене в руки Ахеїв. Так, відповівши їй, Гектор пішов собі Шоломосяйний, і незабаром дійшов до свого він затишного дому. Білораменної ж він не застав Андромахи в покоях, з любим дитям на руках та служницею вбраною гарно вийшла на вежу і там сумувала, придаючи гірко. Гектор тоді, не знайшовши жони непорочної дома, став на порозі оселі і так до служебниць промовив: слухайте пильно, служебниці, і щиро скажіть мені правду. Де це дружина? Де білораменна моя Андромаха? Чи до ятрівок пішла та з овиць причепурених гарно? Чи до Афіни у храм, де гуртом усі інші троянки пишноволосі в страшної богині благають пощади? Відповідаючи, ключниця мовить йому домовита: ти зажадав од нас, Гекторе, щиру сказать тобі правду. Не до ятрівок і не до зовиць причепурених гарно, не до Афіни пішла вона в храм, де інші троянки пишноволосі в страшної богині благають пощади. До Ілінойської вежі великої вийшла, почувши,
що піддаються трояни й міцнішає сила Ахеїв. Тим-то до муру міського, чим дужче вона поспішила, мов божевільна, і дитину услід понесла годівниця. Так вона мовила, швидко із дому пішов тоді Гектор, тою ж дорогою вниз по брукованих вулицях Трої. І, перейшовши велике, красиво збудоване місто, з Кейських воріт він дістався, щоб вийти крізь них на рівнину. Вибігла звідти назустріч дружина його Андромаха, посагом славна дочка Етіона великого духом. Жив Етіон під Плаком, горою, укритою лісом, в фівах плакійських, і владарем був кілікійського люду. Донька його за Гектора мідянозбройного вийшла, стріла вона чоловіка, за нею ішла годівниця, з милим при грудях дитям, ще зовсім малим немовлятком, Гектора сином коханим, гарненьким, мов зіронька ясна. Гектор з Камандрієм звав свого сина малого, всі інші Астіанактом, єдиним, бо Трої був захистом Гектор. Мовчки всміхнувся малого синочка, побачивши батько, а Андромаха підбігла до нього, роняючи сльози, руку схопила, назвавши наймення, і так промовляла: «О, божевільний, завзяття загубить тебе, не жалієш ти ні дитяти свого, ні мене безталанної, скоро стану вдовою я, скоро зженуть тебе з світу, Ахеї, разом напавши. Отож, якщо тебе втратити маю, краще зійти мені в землю, ніякої більше не буде втіхи мені у житті, коли ти осягнеш свою долю. Далі лиш горе, немає ні батька, ні матері в мене. Нашого батька старого Ахіл умертвив богорівний, поруйнувавши ущент Кілікіян заселене місто, фіви високобрамні. Отож він убив Етіона, зброї ж із нього не зняв, посоромився в серці своєму, тільки спалив із його обладунком оздобленим гарно, і пагорб насипав над ним, ще й в'язів над ним насадили, німфи нагірні, Зевса, егідодержавного доньки. 7 було рідних у мене братів у батьківськім домі, і в один день вони разом пішли до оселі Аїда. Їх бо усіх повбивав богосвітлий Ахіл прутконогий. В час, як повільних корів, вони пасли й овець білорунних. Матір мою, що над Плаком владарила вкритим лісами, він аж сюди припровадив із іншою здобиччю разом, та по часі відпустив, незлічений одержавши викуп, в домі ж отцевим стрілою убила її Артеміда. Гекторе, все заміняєш ти, батька і матір для мене. Ти ж і за брата мені, і мій чоловік ти прекрасний. Зглянься ж на мене тепер і зостанься тут з нами, на вежі, щоб не лишить сиротою дитя і дружину вдовою. Військо постав при смоковниці дикій, де ворогу легше вдертись до міста, доступніш на мури високі дістатись. Тричі бо вже намагались найхоробріші з Ахеїв під керуванням Еантів, обох богорівних Атрідів, і Доменея славетного і мужнього сина Тідея. Чи не провісник якийсь їм порадив це богонатхненний? Чи не путило їх власного духу палке поривання? У відповідь Гектор великий сказав тоді шоломосяйний: «Все це й мене непокоїть, дружино, та сором страшенний був би мені від троян і троянок у довгім одінні, як боягузом я став би далеко від бою ховатись.
Та не дозволить і дух мій цього, бо давно вже навчився доблесним бути я завжди та битися в лавах передніх, батькові свому й собі голосну добуваючи славу. Сам бо це добре я знаю і серцем своїм, і душею. День той настане колись, і Троя священна загине. З нею загине й Пріам, і народ списоборця Пріама, але не так за троян бере мене жаль і турбота, не за страждання самої Гекаби й Пріама владики, не за братів, що стільки хоробрих і славних поляже, в порох тоді під ударами збройними воїв ворожих, скільки за тебе, коли хтось із мідяно-збройних ахеїв слізьми умивану десь поведе й дня свободи позбавить, будеш для іншої в Аргосі дальньому ткати на кроснах, будеш їм воду носить з Месеїди або з Гіпереї, проти бажання могутня примусить тебе неминучість, гляне хто-небудь, як ти проливатимеш сльози й промовить: Гектора то є дружина, що найхоробріший в битвах був з конеборних троян, як за свій Іліон вони бились. Мовить він так, і болю нового завдасть тобі смутком, по чоловіку, що міг день неволі тобі одвернути. Краще нехай я умру, хай пагорб землі мене вкриє, аніж почую твій зойк, як вестимуть тебе до полону. Мовив цей руки простяг до дитини осяйливий Гектор, та до грудей годівниці, убраної гарно, припало з криком дитя, збентежене виглядом любого батька, міддю ясною налякане і гребенем кінської гриви, що на блискучім шоломі над ним розвівалася грізно. І усміхнулися батько ласкавий і мати поважна. Зняв свій шолом з голови тоді зразу осяйливий Гектор і на землі біля себе поклав обладунок блискучий. Любе на руки узявши дитя, погойдав його трохи, і Зевса та інших богів почав молитовно благати: Зевсе та інші богове, зробіть, щоб дитя моє любе стало таким же, як я, у троянському війську найкращим, дужим таким же й хоробрим, міцним владарем Іліона, щоб говорили про нього, як буде з війни він вертатись, цей куди кращий за батька, щоб він закривавлену зброю з ворога знявши приніс і матері врадував серце. Мовив це і любій дружині на руки маленького сина він передав, пригорнувши дитя до пахучого лона. Мати крізь сльози всміхнулась, а муж її, пойнятий жалем, гладив рукою її і на ім'я називаючи мовив: О, бідолашна, серця свого не роз'ятрюй журбою. Всупереч долі ніхто до Аїду мене не спровадить, але й судьби, я гадаю, ніхто із людей не уникне, чи боягуз, чи відважний, якщо вже на світ народився. Краще вертайся додому і своєї пильнуй уже справи, кросен своїх і куделі, служебницям нашим загадуй дбати про діло своє, а війна — чоловіча турбота. Кожного, хто народився в Іліоні, моя ж особливо. Мовивши так, одягнув на себе осяйливий Гектор свій конегривий шолом, і пішла дружина додому, лиш оглядаючись часто, грясні проливаючи сльози, і незабаром дійшла до затишного і людного дому
Гектора, мужогубителя. В ньому ж застало багато двірських служебниць, і ревні побігли з очей у них сльози. Так був у домі своєму оплаканий заживо Гектор. Не сподівався ніхто, щоб з війни коли-небудь додому він повернувся, уникнувши рук і могуття Ахеїв. Не забарився так само і Паріс у високому домі, і, надягнувши озброєння славне, карбоване міддю, попрямував через місто на бистрі, надіючись ноги, наче застояний кінь ячменем із жолоба ситий, зірветься з прив'язі й мчить, і копитами креше рівнину. В водах ріки струменистої зниклий купатися вільно, гордий собою, тримає він високо голову, грива з пліч розвівається буйно, він вроди своєї свідомий, на пасовища й до стаєнь нестримно несуть його ноги. Так же й Паріс, син Пріама, з високого замку Пергама, сяючи блиском озброєння, мов променисте світило, з радісним сміхом помчав. Несли його ноги стрімливі. Гектора він наздогнав, богосвітлого брата, коли той з місця рушав, де розмову з дружиною ніжну провадив. Перший до нього звернувся тоді Олександр боговидний. Дуже затримав тебе я, мій любий, а ти ж поспішаєш. Довго борився, не встиг до години, яку ти призначив. Відповідаючи, Гектор сказав йому шоломосяйний: «О, бідолашний, ніхто із мужів, якщо він справедливий, в діях тебе бойових не знеславить, бо серцем ти мужній. Та поступаєшся легко, змагатись не хочеш, а в мене серце у грудях болить, коли чую на тебе докори. Я від троян, що стільки біди через тебе зазнали. Але ходім, а залагодим потім усе, як дозволить, Зевс нам великий на славу одвічним богам наднебесним келих свободи поставити в звільнених наших оселях, як відженемо від Трої красиво голінних Ахеїв». Пісня 7. Поєдинок Гектора з Еантом. Похорон полеглих. Мовивши так, від брами подався осяйливий Гектор. Поруч ішов його брат Олександр, обоє душею прагнули швидше почать воювати і з ворогом битись. Так же, як Бог мореплавцям тоді посилає жаданий вітер попутний, коли сосновими веслами бити, хвилю вони потомились, і м'язи їм мліть починали, перед троянами так з'явились обидва жадані. Від Олександра поліг там Менестій, народжений в Арні, Ареїтоїв потомок, якого озброєний Києм з Філомедусою мав велеокою Арни володар. Гектор же списом загостреним втрапив у карк Ейонея, під міднокутим обіддям шолома й той зразу ослаб весь. Главк Гіполоха нащадок лікійських мужів поводатор списа у плечі всадив і Фонеєві в січі жорстокій. Дексія сину в ту мить, як на свій мав скочити повіз, з повоза тут же упав він на землю і зразу ослаб весь. Щойно побачила їх ясноока богиня Афіна, як вони нищать аргеїв нещадно у січі жорстокій. Кинулась зразу з вершин олімпійських вона і помчала до Іліона священного. Це Аполлон із Пергама, бачачи, вийшов назустріч. Бажав він троянам звитяги. Стрілись обоє вони біля дуба,
І перший до неї мовив тоді владар Аполлон, син могутнього Зевса: «Нащо це так, поспішаючи, доню великого Зевса, ти із Олімпу зійшла? Що великий твій дух схвилювало? Може, бажаєш на користь Данаїв мінливу звитягу перехилить? До троян же, що гинуть, нема в тебе жалю? Ради послухай моєї, це краще було б набагато. Тож припинім на сьогодні змагання воєнні між ними і січу шалену. Згодом нехай собі б'ються, аж поки вщент Іліон рознесуть, якщо вже так вашому серцю бажано, вічні богині, в руїнах це бачити місто». Відповідаючи, мовила так ясноока Афіна: «Так, дальносяще, хай буде. З думкою саме такою я із Олімпу й сама прибула до троян і Ахеїв. Та скажи, як ти хочеш війну поміж них припинити?» Мовив тоді владар Аполлон, син могутнього Зевса: «В Гектора, коней покірника, смілість велику збудімо. Викличе, може, когось із данайських героїв хоробрих вийти один на один і в бою позмагатись завзятім. Діткнуті цим заживе в наголінниках мідних Ахеї, виставлять мужа самі, щоб із Гектором бився божистим». Мовив він так, і погодилась з ним ясноока Афіна. Син же Пріамів коханий, Гелен, відчув своїм серцем волю богів, до якої по спільній прийшли вони згоді. От підійшов він до Гектора і мовив таке йому слово: «Гекторе, сину Пріамів, до Зевса розумом схожий, ради послухай моєї, тобі ж я доводжуся братом. Хай посідають на землю з троянами разом Ахеї. Ти ж тоді найхоробрішого поміж Ахеями виклич вийти один на один і в бою позмагатись завзятім. Ще бо не суджено вмерти тобі й досягнути кончини. Голос такий від богів, що живуть споконвіку, почув я». Мовив він так, і з великою радістю вчув його Гектор. Вийшов між військ посередині і стримав фаланги троянські, спис посередині вткнувши, і всі посідали навколо. Стримав тоді й Агамемнон красивоголінних Ахеїв, а ясноока Афіна і сам Аполлон срібнолукий, яструбів постать прибравши, удвох на високому сіли дубі всевладного батька, егідодержавного Зевса, і милувались на воїв. Ті посідали рядами, міддю шоломів, списів і щитів, наїжачившись густо, як від зефіра, що раптом війнув, набігаючи брижі, моря вкривають гладінь, аж море усе почорніє, брижами так під рядами троян і Ахеїв рівнина вся хвилювала. Став Гектор між лавами їх і промовив: «Слухайте, трої сини і красивоголінні Ахеї, те вам скажу, до чого у грудях мій дух спонукає. Клятви здійснить не дозволив нам високовладний Кроніон, але, замисливши лихо, призначив нам битись, аж доки або захищене баштами візьмете наше ви місто, або самі тут поляжете всі при човнах мореплавних. Наймужніші бо тут серед вас із мужів всеахейських, в кого із них є у серці бажання зі мною змагатись, вийде нехай наперед з богосвітлим Гектором битись. Так говорю я, і Зевс хай буде між нами за свідка. В разі противник здолає мене довгелезою міддю, зброю хай зніме мою і віднесе до човнів крутобоких.
тіло ж додому віддасть, щоб трояни і жони троянські мали можливість вогнем померлого труп спопелити. В разі ж його подолаю, і дасть Аполлон мені славу, зброю із нього зніму і віднесу до священної Трої, і там її в храмі меткого стрільця Аполлона повішу. Тіло ж віддам однести до міцних добропалубних суден, щоб віддали його спаленню. Довговолосі Ахеї і пагорб могильний насипали над Гелеспонтом просторим. Скаже хто-небудь колись у людських поколіннях наступних, на кораблі многовеслому, в морі йдучи виннотемнім, воїна вмерлого в давню годину ось пагорб могильний, мужнього в битві його пересилив осяйливий Гектор. Скажуть отак коли-небудь, і слава моя не загине. Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо. Сором було відмовлятись, прийняти ж той виклик, боялись. Врешті підвівсь Менелай і обурено став говорити з гнівним докором, аж серце тяжко у нього стогнало. Горе мені, о хвальки! Ахеянки бо ви, не ахеї! Ну ж і ганьба вас укриє, тепер із страшних найстрашніша. Якщо з Данаїв ніхто не вийде із Гектором битись, в землю, сидячи тут, у випар води оберніться. Серця нема у вас у грудях, і випаде вам лиш неслава. Сам проти нього я виступлю збройно, а жереб з витяги високо в небі безсмертні боги в своїй волі тримають. Мовивши так, обладунки пригарні він став одягати. Тут би й життя тобі край, Менелаю, від рук нездоланних Гектора, бо набагато могутніший був він за тебе. Стримали все ж тебе, кинувшись разом державці ахейські, сам Агамемнон, Атреїв паросток широковладний, брата правицю схопив і наймення назвавши промовив: ти знависнів, Менелаю, годованцю Зевсів, не личить, коїть дурниці тобі, хоч і важко, а втриматись треба. З мужем сильнішим от тебе не зважуйся з ополу битись, з Гектором, сином Пріама, його бо страхаються й інші. Навіть Ахіл з ним вступати у бій, що веде нас до слави, ішов не без трепету, хоч набагато за тебе сильніший. Отже, йди і спокійно сідай до свого товариства. Іншого вишлють когось із Гектором битись Ахеї. Хоч і безстрашний він сам, і бою запеклого спраглий, певен я, з радістю він коліна розправить, як вийде цілий із жаху війни, із цієї жахливої битви. Цими словами умовив брата герой. Була слушна мова його, й той послухав охоче. Із пліч Менелая товариші його з радістю тут же зняли усю зброю. Нестор підвівся тоді з-між аргеїв і так до них мовив: горе нам, смуток великий на землю спадає ахейську. Тяжко тепер заридає Пелей, сивочолий комонник, мудрий порадник і славний промовець серед мірмідонян. Радісно так він мене у своєму розпитував домі, та про аргеїв питав, про рід їх увесь і потомків. А як почув би, що інші тремтять перед Гектором нині, руки свої до безсмертних він, певно, підніс би з благанням дух його з тіла послати мерщій до оселі Аїда.
Був би я, Зевсе, наш батьку, і Афіно, і ти, Аполлоне, юний, як в дні, коли битись при водах швидких Келадонту, з лавами воїв пілоських аркадські зійшлись списоборці, фейських твердинь недалеко, де хвилі Ярдану струмують. Еревталіон аркадян очолював муж богорівний, Ареїтоя вождя він на плечах носив обладунок. Ареїтой же божистий прозвання носив києзбройця, так його звали й мужі, і жінки підперезані пишно. Він бо не з луком, не з списом довженним ходив воювати, києм залізним в ворожі подолував легко фаланги, та Лікург його вбив не силою лиш, а лукавством, десь у проході вузькім, де згуби не міг одвернути, києм залізним Лікург його списом своїм вже на виліт встиг проколоти, і той навзнаки повалився на землю, зняв обладунки з витяжець, даровані мідним ареєм. Довго він сам їх носив, ідучи в колотнечу арея, а як постарів Лікург у покоях своїх владаревих, Еревталіону, другові любому, дав їх носити. Наймужніших навій він у зброї цій став викликати. Всі трепетали, боялись, ніхто не насмілювався вийти, але підбив мене дух мій, незламний до бою вступити. З воєм зухвалим, хоч віком, я був поміж них наймолодший. Вийшов я битися з ним, і дала мені славу Афіна. Впав від моєї руки ставніший, могутніший воїн, і розпростертий лежав, на всі боки розкинувшись важко. Був би я знов молодий, і мав би я силу колишню, стрів би в бою тоді Гектор противника шоломосяйний. Скільки не є тут між вами хоробрих мужів всеахейських, та немає охочих назустріч до Гектора вийти. Старець їм так докоряв, і 9 мужів підвелося. Вийшов між ними найперший володар мужів Агамемнон, вслід Діомед за ним вийшов, могутній нащадок Тідея, слідом за ними Еанти, шаленої сповнені сили, Ідоменей вслід за ними, та Ідоменеїв товариш встав Меріон, Еніалію, мужоубивцеві рівний. Слідом за ним Евріпіл, осяйливий син Евемона, син Андремонів Тоант, а за ним Одіссей богосвітлий. З Гектором битись вони богосвітлим усі зажадали. Знову звернувся до них тоді Нестор, їздець староденний. Кидайте жереб по черзі, тепер кому припаде він, той допоможе нехай красивоголінним Ахеям. Він допоможе також і самому собі, якщо вийде цілий із жаху війни, із цієї жахливої битви. Так він сказав, і кожен з них свій жеребок, позначивши, кинув його у шолом Агамемнона, сина Атрея. Всі ж тоді до богів, здіймаючи руки, молились. Так не один говорив, поглядаючи в небо широке: Зевсе, наш батьку, Еантові, хай чи сину Тідея випаде, чи пишнозлотних Мікен владареві самому. Так говорили вони, а Нестор, їздець староденний, взяв жеребки й потрусив у шоломі, як всі того прагли, випав Еантові жереб. Окличник проніс його колом, справа йдучи по зібранню, і показував славним Ахеям. Але ніхто за свого не признав його, кожен зрікався. Врешті до того дійшов він,
по зборах проходячи колом, чий був значок на отім жеребку осяйного Еанта. Руку простяг він до нього, наблизившись, дав йому жереб. Глянувши, той упізнав жеребок свій і з радісним серцем кинув під ноги на землю його і, озвавшись, промовив: «Друзі, це мій жеребок, і сам я всім серцем радію. Гектора бо подолать богосвітлого я сподіваюсь. Ви ж, поки я свою бойову надягатиму зброю, до владаря помоліться могутнього Зевса Кроніда. Тільки безмовно про себе, щоб вас не почули трояни. Можна і вголос про те, бо чого б це ми мали боятись. Хто б не хотів мене силою змусить чи вмінням лукавим, не приневолить, однак, відступить не таким недолугим. На Саламіні, бо я, сподіваюсь, родився і виріс». Мовив він так, і вони помолились до Зевса Кроніда. Так не один говорив, поглядаючи в небо широке: «Зевсе наш батьку, що з Іди владариш великий, преславний, дай перемогу Еантові і слави окрий його сяйвом. А коли Гектора любиш і дбаєш також і про нього, то подаруй їм обом і силу однакову, і славу». Мовили так, а Еант у мідь одягався блискучу, а бойовий обладунок на тіло увесь одягнувши, рушив на ворога він, як виходить арей велетенський, в бій ідучи поміж воїв, яких підбиває Кроніон, до ворожнечі у злобі взаємний, що душу з'їдає. Так і Еант велетенський ішов тоді, захист Ахеїв, грізним лицем усміхався, а знизу міцними ногами кроки широкі робив, довготінним стрясаючи списом. Спостерігаючи це, душею раділи аргеї, трепет троян обійняв, і дрож їм пробіг по суглобах. Навіть у Гектора в грудях сильніше забилося серце, та не міг вже ніяк він назад отступить і укритись в лавах троянських, бо сам же його викликав він до бою. Близько Еант підійшов, мов муром надійно прикрившись мідним щитом семишкірним, що Тіхій зробив для героя, кращий поміж лимарями, а мав він у гілі оселю, з шкур от 7 бугаїв, годованих злагодив щит він, ясно блискучий, і 8 ще шар був із міді на ньому. Груди щитом цим закривши, Еант тоді, син Теламона, став перед Гектором близько, й йому, похваляючись, мовив: «Гекторе, нині, коли ми один проти одного вийшли, знатимеш ясно, чи є між Данаїв ще інші герої, окрім Ахілла, мужів переборця із лев'ячим серцем. Біля своїх крутобоких човнів мореплавних лежить він, на Агамемнона гнівом палаючи пастиря люду. Є ще між нами такі, що здатні з тобою зустрітись. Навіть багато ще є. Починай же борню і змагання». В відповідь Гектор великий сказав йому шоломосяйний: «Телемоніде Еанте, божистий, володарю люду, годі зі мною тобі, як з дитям розмовляти безсилим, або з жоною, що в ділі воєннім не тямить нічого. Добре на битвах, бо знаюся я, і на мужеубивствах, знаюся, як у бою повертати направо й наліво, щит сухошкірий, та в січі
кривавій із ним виступати, знаю, як з повозом кінним у вир бойовий уриватись, знаю, як танець арея вести у бою рукопашнім, та на такого, як ти, крадькома нападати не хочу, підступом діючи, тільки одверто, аби лише вдало. Мовивши так, і метнувши свого довготінного списа, влучив Еантові він у страшний його щит семишкірний, в мідну поверхню, що шаром ще 8 лежала на ньому. 6 шкуратяних шарів пронизав у нім спис непоборний, в 7-му шарі застряг. Розмахнувшись тоді в свою чергу, богонароджений кинув Еант довготінного списа і Пріамідові втрапив у щит його рівноокруглий. Наскрізь пробив броню, осяйну тоді спис величезний, і через панцир пройшовши, оздоблений дуже майстерно, сину Пріама Хітона роздер саме проти пахвини спис той, та він отхилився і чорної смерті уникнув. Повиривали руками обидва списи свої довгі і знову щепились, неначебто леви оті кровожерні чи кабани лісові, нездоланної сповнені сили. Гектор Еантові в щит посередині списом ударив, міді проте не пробив, тільки вістря у нього зігнулось. Кинувсь Еант на щит супротивника і з розмаху наскрізь списом пройняв і хитнувся. Герой, що вперед поривався, ранений в шию, і чорна, струмуючи, кров полилася. Не припинив боротьби, проте Гектор, шоломосяйний, лиш відступив і, схопивши рукою могутньою камінь, що серед поля лежав, важкий, почорнілий, пошерхлий, влучив Еантові він у страшний його щит семишкірний, прямо в опуклу середину, так що аж мідь задзвеніла. Слідом за ним і Еант, набагато ще більший схопивши, камінь, як жорно млинове, і ним, розмахнувшися, кинув, і з неймовірною силою і в щит посередині втрапив, ранивши Гектору милі коліна, і навзнак упав він, груди прикривши щитом. Та підвів Аполлон його зразу ж, і на мечах в рукопаш вони стали б рубатися зблизька, якби не вісники Зевса й окличники смертного люду, що підійшли до них, цей від троян, а той від ахеїв, мідянозбройних ідей і талфібій, розумні обидва, берла вони поміж них простягли, і окличник троянський слово промовив, ідей, досвідчений в мудрих порадах. Годі вам, любі сини, припиніть ви борню й змагання. Ви ж обидва в одно хмаровладному Зевсові любі, ви обидва хоробрі бійці, це побачили всі ми. Ось уже ніч западає, а добре скоритися ночі. Відповідаючи, мовив до нього Еант Теламоній. Хай же ідею слова твої, і Гектор так само повторить. Викликав сам на двобій найсміліших мужів він ахейських, хай же і зараз почне, а я вслід за ним підкорюся. В відповідь Гектор великий сказав йому шоломосяйний. Обдарував тебе Бог і силою, і зростом, Еанте, і розумом, та й на списах ти найкращий боєць між ахеїв. Тим-то давай припинім на сьогодні борню і змагання збройне. Згодом ми знову почнемо змагання, аж поки нас божество не розніме, комусь дарувавши звитягу.
Ось уже ніч западає, а добре скоритися ночі. Як же Ахеїв обрадуєш ти при човнах мореплавних, а що найперше рідних та друзів, які є у тебе. Я ж у великому місті владики старого Пріама, радістю втішу троян, і в довгім одінні троянок, що до оселі богів за мене молитися прийдуть. Тож обміняймось багатими нині з тобою дарами, щоб говорив про нас кожен з троян і кожен з Ахеїв. Билися в лютій вони ворожнечі, що душу з'їдає, а розійшлись після бою у злагоді й дружбі взаємній. Мовив це й дав він Еантові срібно-цвяхований меч свій, разом із піхвою й гарно скроєним пасом ремінним. А Теламоній віддав йому пояс, що пурпуром сяїв. Так розлучились вони, і пішов з них один до Ахеїв, другий до шумного війська троян. А ті серцем раділи, дивлячись, як повертається цілий до них і здоровий Гектор, що сили Еанта і рук нездоланних уникнув. В місто його повели, хоч живим уже, бачить, не ждали. Так повели і Еанта, красивоголінні Ахеї, до Агамемнона, що із звитяги був втішений вельми. Як у намети вони зібрались до сина Атрея, взявши бика п'ятирічного, владар мужів Агамемнон, в жертву приніс задля них всемогутньому Зевсу Кроніду, оббілували і шкуру обдерши всього порубали, дрібно порізали і кожен шматок на рожен настромили, потім старанно засмажили і згодом з рожнів познімали, і, закінчивши роботу, до гойної учти взялися. На рівні всіх частували, ніхто не лишився без частунку. М'яса довженним шматком із самої хребтини Еанта почастував Агамемнон, Атреїв син широковладний. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, перший снувати свої міркування почав староденний Нестор, що завжди поради умів подавати найкращі. З наміром добрим до них він почав говорити й промовив: «Сину Атреїв, і ви, найславніші вожді всеахейські, довговолосих багато Ахеїв тут голови склали, темну кров їх пролив біля хвиль повноводних Скамандру, буйний Арей, і спустилися душі їх всі до Аїду. От чому треба, щоб зранку війну припинили Ахеї. Ми ж зберемось і на мулах сюди й на волах привеземо вбитих тіла, і недалеко від наших човнів мореплавних спалимо їх, щоб кожен дітям хоч кості батьків їх міг привести, як повернемось ми до своєї вітчизни. Пагорб могильний над вогнищем, спільний для всіх ми насиплем серед рівнини, і зразу ж зведемо навколо високі стіни для захисту нам і нашим човнам мореплавним. А посередині вправлену міцно поставимо браму, щоб через неї проїхати кінні могли колісниці. Зовні за стінами близько мирів прокопаєм глибокий. Стан, оббігаючи наш, він кінних затримає й піших, в час, коли наступом рушать трояни на нас войовничі». Так він сказав, і всі владарі його мову схвалили. А в Іліонськім Акрополі, близько від дому Пріама, страшно бурхливе троян вирувало тим часом зібрання. Першим Антенор розсудливий став серед них говорити: «Слухайте, Трої сини, і дарданці, і військо союзне. Хочу сказати вам те, що в грудях хвилить мені дух мій.
Нині ж давайте вернімо Атрідам Єлену аргейську разом зі скарбом її. Адже й досі, ламаючи клятви, ми цю провадим війну. Нічого я доброго з цього не сподіваюсь, якщо ми не зробимо так, як я раджу. Так він промовив і сів. Із свого тоді місця Єлени пишноволосої встав чоловік, Олександр Богосвітлий. Відповідаючи, він йому слово промовив крилате. «Не до вподоби мені, Антеноре, оте, що ти мовив. Міг би ти іншу, напевно, подати нам кращу пораду. А якщо справді, без жарту, ти все це обдумано мовив, то, мабуть, розум у тебе самі одібрали богове. Тож до троян у покірників коней хотів би я мовить. Прямо скажу я тепер, не віддам я дружини своєї. Скарб же, що з Аргоса з нею привіз я до нашого дому, весь я готов повернуть, ще й от себе до нього додати». Так він промовив і сів. Із свого тоді місця підвівся старець Пріам Дарданід, до безсмертних подібний порадник. З наміром добрим до них він почав говорити й промовив: «Слухайте, трої сини, і дарданці, і військо союзне. Хочу сказати вам те, що в грудях велить мені дух мій. Йдіть, і, як завжди, вечерю у місті своїм споживайте. Та не забудьте про варту і про що кому слід пильнувати. До кораблів крутобоких хай піде ідей на світанку і скаже Атрея синам, Агамемнону із Менелаєм, що говорив Олександр, від якого і розбрат почався. Хай же й таке перекаже їм слово розумне, чи згодні перепочить од війни злошумливої, поки ми вбитих спалимо. Згодом ми знову почнемо змагання, аж поки нас божество не розніме, комусь дарувавши звитягу». Так він сказав, і слухали всі, і з ним були згодні. Стали війська по загонах вечерю свою споживати. До кораблів крутобоких подався ідей на світанку. Тут він Данаїв застав, Ареєвих слуг на зібранні біля корми корабля Агамемнона. От перед ними став посередині й так промовляв голосистий окличник: «Сину Атреїв, і ви, найславніші вожді всеахейські, славний Пріам та інші трояни достойні, звеліли переказати, чи буде для вас те приємне і миле, що говорив Олександр, від якого і розбрат почався. Скарб, що в своїх Олександр кораблях крутобоких до себе в Трою привіз, бодай би він з ними раніше загинув, все він готов повернуть, ще й от себе до нього додати. А Менелая славетного, шлюбної, каже, дружини, він не віддасть, хоч трояни до того його й спонукали. Та доручили ще й інше вам слово сказати, чи згодні перепочить од війни злошумливої, поки ми вбитих спалимо. Згодом ми знову почнемо змагання, аж поки нас божество не розніме, комусь дарувавши звитягу». Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо. Але нарешті озвався тоді Діомед гучномовний: «Нам не годиться тепер ні скарб Олександрів приймати, ані Єлену саму. Нерозумній дитині й то ясно, що для троян уже злої загибелі сіті готові». Мовив він так, і скрикнули схвально синове ахейські:
слів Діомеда в покірника коней, дивуючись щиро. От до Ідея звернувся тоді володар Агемнон. Чув ти Ідею, і сам ті слова, що сказали Ахеї, те, що у відповідь мовили. Згоден цілком я із ними, а щоб померлих спалить, проти цього і я не перечу. Не подобає бо нам зволікати із мертвих тілами. Скоро померли вони, їх треба вогнем заспокоїть. Герри муж громоносний, із свідка хай Зевс мені буде. Мовлячи так, до безсмертних богів він здійняв своє берло, до Іліона священного тут же Ідей повернувся. Разом зібравшись, трояни й дарданці на площі сиділи і ждали всією громадою, поки Ідей від Ахеїв вернеться. От він вернувся і між них посередині ставши, все, як було, розповів. Заходились негайно трояни звозити мертвих одні, а інші рубати дерева. З другого боку й аргеї з човнів мореплавних спішили звозити мертвих одні, а інші рубати дерева. Сонце промінням новим вже навколо осяяло ниви, з плавно пливучих глибин океану зійшовши на світлий шлях свій небесний, як стрілись у полі обидва загони. Важко було впізнавать серед мертвих їм кожного мужа, поки з чорнілої крові із трупів не змили водою. Сльози гіркі їллючи, їх на повози зносили потім. Вголос ридать боронив їм Пріам, і безмовно трояни мертвих складали на вогнища, тяжко сумуючи серцем, і, попаливши вогнем, в Іліон повертались священний. З другого боку так само і мідноголінні Ахеї мертвих складали на вогнища, тяжко сумуючи серцем, і, попаливши вогнем, до човнів крутобоких вертались. Вдосвіта другого дня, коли зночі ще ледь розвиднялось, вже круг багаття зібрались добірні синови ахейські. Пагорб могильний над вогнищем, спільний для всіх спорудили, серед рівнини й навкруг повиводили зразу ж високі вежі на захист собі і їхнім човнам мореплавним. А посередині вправлену міцно поставили браму, щоб через неї проїхати кінні могли колісниці. Зовні, за стінами близько, ще й рів прокопали глибокий, довгий, широкий, а вздовж його палі міцні повбивали. Так в своїм стані трудилися довговолосі Ахеї. Вчасто й боги сиділи круг Зевса, що блискавки мече, і спостерігали великі діла міднозбройних Ахеїв. З словом звернувся до них Посейдон, землі потрясатель. Зевсе наш батьку, хто з смертних на всьому просторі земному задуми й наміри схоче тепер виявляти безсмертним? Глянь же на мур, що звели його довговолосі Ахеї, круг кораблів, ще й навколо глибоким його обкопали ровом. А чи принесли ж і безсмертним вони гекатомби? Скрізь ся лунатиме слава, де промінь світання сягає. Теж, що працюючи, місто поставили ми за полоном Лаомедонту героєві, піде назавжди в непам'ять. З гнівним обуренням мовив у відповідь Зевс хмаровладний. Що це ти кажеш, землі, потрясателю, вельми могутній? Хай би цих задумів інший з богів побоявся безсмертних,
слабший багато за тебе і руками, і силою духу. Скрізь твоя слава лунає, де промінь світання сягає. Слухай же, прийде ще час, коли довговолосі Ахеї із кораблями своїми поїдуть до рідного краю. Вщент поруйнуєш ті мури і скинеш весь груз той у море, а узбережжя розлоге і знову пісками укриєш, щоб від великого муру Ахейського й сліду не стало. Так між собою тоді богови про це розмовляли. Сонце тим часом зайшло, і справу скінчили Ахеї. Потім биків закололи, й вечеряти сіли в наметах. Вчасно й до них із вином кораблі прибули мореплавні, з Лемносу, що спорядив для Ахеїв Евней, син Ясона, люду вождя, з яким Гіпсіпіла його породила. Двом Атрея синам, Агамемнону та Менелаю, 1000 мірок вина послав Леонід у дарунок. Там же черпали вино собі довговолосі Ахеї, хто, обмінявши за мідь, а хто за блискуче залізо, хто за шкуру волячу, а хто і за цілу корову, хто за невільника навіть, і учту бучну влаштували. Так цілу ніч провели тоді довговолосі Ахеї в стані своїм, а трояни і союзники їх в Іліоні. Так цілу ніч, лихе замишляючи, Зевс велемудрий в небі гримів, аж страхом блідим їх усіх огорнуло, з кубків на землю вино проливали вони, і ніхто з них пити не смів, не вчинивши раніш узливання кроніду. Врешті всі полягали і сну споживали дарунки. Пісня 8. Перервана битва. В шатах шафранних Еос над всією простерлась землею. Раду безсмертних богів зібрав тоді Зевс громовладний на найстрімкішім шпилі многоверхого в хмарах Олімпу. Сам він почав говорити, і слухали мовчки богове. Зважте на слово моє, безсмертні боги і богині. Хочу сказати вам те, що в грудях велить мені дух мій. Хай же ніхто із богів, чоловіча то стать чи жіноча, слову моєму не сміє перечить і щиро скориться волі моїй, щоб міг я скоріше цю справу скінчити. А як побачу, що хтось із богів, одійшовши окремо, допомагати від себе троянам узявсь чи Данаям, битий він буде ганебно і повернутий знов до Олімпу, або схоплю я його і в темрявий тартар закину, вдалеч оту, де найглибша лежить під землею безодня. Брама до неї провадить залізна із мідним порогом вглиб до Аїду настільки ж, як небо ясне над землею. Знатиме там, наскільки від інших богів я сильніший. Хочете, може, самі ви, богове, упевнитесь в тому? Звісьте ланцюг золотий із самого неба на землю, та ухопіться разом за нього, боги й богині, але стягнути із неба на землю причинця усього Зевса Верховного вам не удасться, хоч як не трудіться. А побажав би я сам потягнути ланцюг той до себе,
то й саму землю я навіть із морем тоді притягнув би. Потім ланцюг той навколо самої вершини Олімпу я обмотаю, і всесвіт на ньому повисне у повітрі. От я наскільки за всіх, за людей і безсмертних, сильніший. Мовив він так, і слухали мовчки вони нерухомо, подиву повні, велика бо сила була в його слові. Врешті озвалась тоді ясноока богиня Афіна. Батьку Кроніоне, над усіма владарями найвищий, добре ми знаємо те, що сила твоя нездоланна, тільки ж проймає нас жаль до данайських бійців списоборних, як від жорстокої долі загинути їм доведеться. Та як наказуєш ти, від битви ми стриматись мусим. Ми лиш хотіли б аргеям пораду корисну подати, щоб не загинути їм від твого нещадимого гніву. Відповідаючи, мовив їй з усміхом Зевс хмаровладний: Трітогенея, дитя моє, любе, не бійся, хоч часом і неласкаво я мовлю до тебе, я завжди прихильний. Мовивши це, в колісницю запріг свою міцнокопитих, коней баских, ще й гриви на них золоті розвівались, в золото сам одягнув своє тіло, батіг взяв у руки, золотом гарно оздоблений, став на свою колісницю і коней стьобнув. Гривані у чвал залюбки полетіли, високо знявшися поміж землею і зоряним небом. Іди, діставшись багатоджерельної матері звірів, в Гаргар прибув він, де гай його був і жертовник пахучий. Там своїх коней спинив отець і людей, і безсмертних, випряг із повоза швидко і густим оповив їх туманом. Сам же своєю гордий величністю сів на вершині, і місто Троян споглядав, та човни мореплавні Ахеїв. Учту в наметах своїх тоді довговолосі Ахеї саме кінчали і зброю уже почали одягати. З другого боку і трояни також готувались до бою, хоч їх і менше було, але необхідністю гнані оборонити дітей і дружин вони рвались завзято, брами усі розчинялись, і військо назовні сипнуло, піше й комонне, і всюди луною довкруг гуркотіло. Щойно на місці однім наступаючі раті зійшлися, разом зіткнулися шкіри, щитів і списи, і зусилля мідяно-збройних мужів. Один об один ударялись, круглоопуклі щити, аж луною навкруг гуркотіло. Все тут змішалось, і крики звитяжні, і стогони людські, тих, що губили, і гинули, і кров'ю земля підпливала. З самого ранку, аж поки священного дня прибувало, стріли й списи обопільно летіли, і падали люди, а як дійшло до середини неба високого сонце, батько безсмертних богів, терези золоті натягнувши, кинув на шальки два жереби довгопечальної смерті для конеборних троян і для мідянозбройних Ахеїв.
і посередині взяв. І схилився день долі Ахеїв. Жереб Ахеїв землі многоплідної зразу ж торкнувся краєм, а жереб Троян до широкого неба піднявся. Громом ударивши з Іди високої Зевс блискавицю, кинув страшенну на військо Ахеїв. Побачивши жах цей, аж остовпіли усі, і острах блідий огорнув їх. І до меней тут лишитись не смів ні владар Агамемнон, ані обидва Еанти, Ареєві слуги відважні. Нестор лише староденний зостався, опора Ахеїв, хоч і не з волі своєї. Коня його ранив, Елени, пишноволосої муж, молодий Олександр богосвітлий. Втім, я, ввігнавши стрілу, туди, де на черепі кінськім грива рости починає, це найнебезпечніше місце. З болю став кінь на диби, стріла увійшла йому в мозок. Інших сполохав він коней, під мідним звиваючись вістрям. Збрую хотів обрубати старий у коня, замахнувшись гострим мечем, коли Гектора коні баскії зненацька вбігли в саме сум'яття із їхнім візничим одважним Гектором. Був би одразу старий і дихання позбувся, та тої ж миті помітив це Діомет гучномовний. Страшно тоді закричав він, щоб духу піддать Одіссею. «О, Лаертід богорідний, удатний на все Одіссею! Що ж ти, як той боягуз, із юрбою показуєш спину? Якби при втечі в потилицю хто не встромив тобі списа? Краще спинись, захистімо старого від цього шаленця!» Мовив він так, та терпливий не вчув Одіссей богосвітлий. До крутобоких чимдуж поспішав кораблів він ахейських. Син же Тідея погнався, і один аж у лави передні. Лиш перед повозом він зупинився Нелеїда старого і, прямо звернувшись до нього, слово промовив крилате. «Старче, занадто тебе бійці молоді утісняють. Сила ослабла твоя, безпорадна пригнічує старість, кволий у тебе візничий, і коні твої вже охляли. Стань же мерщій в колісницю до мене, побачиш, які то тросові коні, як швидко уміють вони по рівнині мчати туди і сюди, у погоні і втечі так само. Я їх в Енея забрав, особливо при втечі надійних. Слуги твоїх хай доглянуть, моїх же удвох ми скеруєм проти троян у покірників коней, щоб Гектор побачив, як і в мене в долонях тоді шаленітиме спис мій». Мовив він так, не перечив, і Нестор, їздець староденний, зразу ж взяли його коней, візничі тоді доглядати, дужий Стенел, і з ним разом ще Еврімедонт завзятий. Ті ж обидва на повіз до сина Тідея ступили. Нестор до рук своїх вішки упевнено взяв червонясті, коней стьобнув, і вони біля Гектора враз опинились. Прямо на них він летів. Діомет в нього списом поцілив. Схибив, проте, і замість нього в візничого втрапив супутця Еніопея, сина відважного духом Фівея. Вішки тримаючи ранений, був під соском він у груди і з колісниці упав. Назад подались прутконогі коні від нього ж, і сила в ту мить, і душа відлетіли. Жаль за візничим страшний огорнув тоді Гектора серце.
але й сумуючи тяжко, лишив він супутця лежати мертвим, та іншого став шукати візничого, й коні ждали недовго керманича смілого. Зразу знайшов він Архептолема, сміливого сина Іфіта. Той вийшов із батогом на повіз бистрими правити кіньми. Сталося б лихо страшне, загибель прийшла б неминуча. Загнані до Ідіона були б, наче вівці, трояни. Тільки зразу помітив це батько людей та безсмертних, громом ударивши, кинув він з неба ясну блискавицю. Впала на землю вона перед кіньми у сина Тідея. Полум'я грізне знялося від сірки, що буйно палала. Переполохані збилися під колісницею коні, в Нестора з похвату випали вішки із рук червонясті, сам він жахнувся душею, і так Діомедові крикнув: «Однокопитих, Тідіде, мерщій завертай своїх коней! Чи не збагнув ти, що Зевс не тобі посилає звитягу? Іншого бо окриває сьогодні Кроніон своєю славою. Згодом, можливо, і нам він її, коли схоче, дасть, та Кронідових рішень ніхто із людей не відверне, хоч би який був могутній, бо Зевс набагато сильніший». Відповідаючи, мовив йому Діомед гучномовний: «Те, що ти, старче, говориш, і слушне цілком, і доречне, та невимовна печаль мені серце і душу проймає. Гектор колись, похваляючись перед троянами, скаже: до кораблів своїх зляку од мене утік син Тідея. Скаже з хвальбою й тоді, хай земля мене швидше поглине». В відповідь мовив тоді йому Нестор, їздець староденний: «Що це ти, сину Тідея відважного, що ти говориш? Хоч би й назвав десь Гектор безсилим тебе боягузом, віри йому не йняли б ні трояни, ні дардініони, ані могутніх душею жінки щитоносців троянських, що їх квітучих мужів ти у порох поверх так багато». Мовив цей однокопитих, назад завернув своїх коней у бойове сум'яття. Йому вслід і трояни, і Гектор з криком шаленим і гомоном сипали стогнучі стріли. Голосно Гектор великий гукнув йому шоломосяйний: «Сину Тідеїв, пошану в Данаїв ти мав бистрокінних, місцем почесним і м'ясом найкращим, і келихом повним. Шани тобі вже не буде, бо став ти до жінки подібний. Геть, полохлива ти бабо! Не дам я тобі ні на мури вдертись троянські, ні наших жінок повести за собою до кораблів своїх. Смерть наведу я на тебе раніше». Мовив він так і став у душі син Тідея вагатись, може, спинить йому коней і з силою бій розпочати. Тричі на це він наважувавсь серцем своїм і душею, тричі з ідейських вершин гримів тоді Зевс велемудрий, знак даючи, що троянам він шальку з витяги схиляє. Гектор тим часом троян закликав своїм голосом дужим: «Трої сини, і лікійці, і дарданські бійці рукопашні! Будьте мужами, о друзі, відвагу згадайте завзяту! Знаю, до мене прихильний Кроніон мені обіцяє і перемогу, і славу велику, й Данаям загибель. Друзі, навіщо вони навколо човнів збудували мури слабкі та нікчемні?
Не стримать їм нашої сили. Легко бо наші коні прокопаний рів перескочать. А як до їх кораблів наблизимось ми, крутобоких, то пам'ятайте тоді про вогонь, що все нищить навколо. Полум'ям я попалю кораблі, повбиваю аргеїв, що метушитися будуть в диму кораблів обгорілих. Так говорив він тоді, і до коней, звернувшись, промовив: Кеанте, Подаргу, Етоне, і лампи мій, богосвітлий, нині, о коні, віддячте мені за те піклування, що Андромаха, дочка Етіона могутнього, серцем вам виявляла, всипаючи першим солодку пшеницю, і підливала вина, коли прагло вам серце напою, перш ніж мені, хоч вважаюсь я молодим її мужем. Ну, бо жвавіше вперед, мої коні, може, здобудем Несторів щит, що слава про нього до неба сягає, нібито він золотий, і сам, і до нього руків'я. Може, із плечей Діомеда в покірника коней ми знімем панцир, оздоблений гарно, самим Богефестом він кутий. Як заберемо це ми, то ночі цієї ж Ахеї, певен я, всі побіжать до своїх кораблів безстрохідних. Мовив він так з похвальбою. З досади володарка Гера кинулась в кріслі своїм, аж великий Олімп захитався. До Посейдона вона, до великого бога звернулась. Леле, землі потрясателю, широковладний, чи в тебе жалю у серці нема? До Данаїв, що гинуть так гірко. Радо приймав ти дари, що вони у Геліку і в Еги стільки привозили їх. Поможи їм здобути звитягу. Тільки б схотіли ми всі, що являєм прихильність Данаєм, широколунного стримати, Зевса й троян відігнати. Сумно йому довелось би сидіти самому на Іді. З гнівним обуренням мовив їй владний землі потрясатель. Геро, зухвалоязична, яке бо ти мовила слово? Я не бажав би, щоб стали ми з Зевсом Кронідом змагатись. Інші богови усі, бо Зевс набагато сильніший. Так між собою вони розмову провадили щиру. Вчасто й весь простір од рову і човнів, аж по мури високі, повен був коней баских і збройних мужів щитоносних, скупчених густо, тіснив їх Ареєві буйному рівний Гектор, Пріамів нащадок, що Зевс дарував йому славу. Був би нещадним вогнем, він спалив кораблі рівнобокі, якби не вклала в думки Агамемнону Гера владарка дух підійнять у військах, хоч і сам бадьорить мав Ахеїв. Зразу ж пішов тоді він до човнів і наметів ахейських, в дужій руці свій широкий, тримаючи плащ пурпуровий. На величезний чорний зійшов корабель Одіссеїв, між кораблів посередині, щоб іздаля його чули, як у наметах Еанта, що був Телемонові сином, так і в Ахіловім стані. Обоє з країв поставали, і з кораблями на мужність і міць покладаючись власну. Голосно крикнув Атрід, щоб Данаям усім було чути. Сором, аргеї, бридкі боягузи, лиш з вигляду мужні. Де ті хвальби, що немає на світі за нас хоробріших? Де хвастовитість, з якою налевності ви запевняли? М'яса биків
пряморогих, там поїдаючи в волю і випиваючи з кубків, вином аж повінця налитих, ніби з вас кожен один проти сотні троян чи й 200 встоїть в бою, а тепер ми єдиного навіть не варті — Гектора. Скоро нещадним вогнем кораблі він нам спалить. Зевсе наш батьку, кого з владарів примогутніх маною так оманив ти велику, від них одбираючи славу? На многовеслім човні своїм, пливши сюди на загибель, жодного все ж із пригарних твоїх вівтарів не минув я. Стегне бичачий і жир я на кожному спалював щедро, міцно муровану, прагнучи Трою ущент зруйнувати. Нині ж прошу, хоч таке моє виконай, Зевсе, благання, дай врятуватися нам і загибелі злої умкнути. Не допусти, щоб трояни понищили військо Ахеїв. Так він благав, і зглянувся батько на сльози пекучі, ствердно кивнув, що залишиться цілим народ, не загине. З неба послав їм орла, з віжчих птиць найпевнішого птаха, в кігтях тримав оленя він, дитя бистроногої лані. Скинув він те оленя перед Зевсів олтар пречудовий, де всевіщому Зевсові жертви палили Ахеї. Скоро збагнули вони, що від Зевса та птиця злетіла, кинулись враз на троян, вогнем бойовим запалавши. Та ніхто із Данаїв, хоча і було їх багато, тим похвалитись не міг, що він, обігнавши Тідіда, коней баских через рів перегнав, щоб із ворогом битись. Перший тоді Діомед зброєносного вбив Агелая, сина Фрадмона. До втечі вже він повернув своїх коней, та Діомед навздогін йому в спину помежі плечима гострого списа ввігнав, і пройшов той крізь груди на виліт. З повоза впав він, аж зброя на ньому уся задзвеніла. Слідом Атрея сини, Агамемнон удвох з Менелаєм, далі обидва Еанти, шаленої повні відваги, далі ще Ідоменей із товаришем Ідоменея, із Меріоном на вбивцю мужів Еніарія схожим, ще й Евріпіл вслід за ними, Евемона син світлосяйний, Тевкр був за ними 9-й. Гнучкий, напинаючи лук свій, став він за щит, що Еант тримав його син Теламона. Ледве Еант відсторонить той щит, як герой, озирнувшись, раптом у когось в юрбі націлює лук і стрілою ранить, і той, упавши, свій дух віддає тої ж миті. Сам же вертавсь і неначе за матір дитина ховався знов за Еанта, який щитом прикривав його світлим. Першим, кого ж подолав між троянами Тевкр бездоганний, впав Орсілох тоді перший, а далі Ормен з Офелестом, Дайтор і Хромій, за ними іще й Лікофонт богорівний, Амопаон, Поліемона, син із бійцем Меланіппом. Так одного за одним він на землю поверг многоплідну, вельми радів, поглядаючи, владар мужів Агамемнон, як своїм луком міцним той фаланги троян побиває. Став перед ним, підійшовши, і з такими звернувся словами: «Тевкре, мій любе чоло, Теламонію, люду владико, бий їх і далі отак, і станеш ти світлом Данаєм,
і Теламонові батьку, зростив би тебе він із малку, в дім тебе радо приймав, хоч ти був йому сином нешлюбним, хоч і далеко він, славу йому принесеш ти велику. Так бо скажу я тобі, і сповниться те неодмінно, тільки егідодержавний Зевс мені дасть, і Афіна вщент зруйнувать Іліон, це пригарно збудоване місто. Першому я після себе тобі дам почесний дарунок, або триніжок, або колісницю із парою коней, або жону, щоб на спільне з тобою виходила ложе. Відповідаючи, мовив тоді йому Тевкр бездоганний: Сину Атрея славетний, навіщо мене спонукаєш? Я ж бо стараюся й сам. Скільки вистачить сили у мене, не спочию з дня, як троян ми до міста прогнали, нищу їх воїв, частуючи гострими стрілами влучно. Ось уже 8 із лука я випустив стріл довгелезих, глибоко в тіло вони уп'ялись юнакам бойовничим. Тільки у цього скаженого пса я ніяк не поцілю. Мовивши так, він знову стрілу з тятиви посилає в Гектора, саме у нього поцілити прагнучи серцем. Схибив проте і бездоганному Горгітіону, Пріама синові, прямо у груди дзвонистою втрапив стрілою. Батьком з Езіми в заміжжя узяти його породила Кастіаніра прекрасна, з богинями вродою схожа. Наче той мак у саду свою набік похилить голівку під ряснотою мачин і весняних дощів обважнілу, так же й шоломом обтяжену голову набік схилив він. Тевкр же тим часом і знову стрілу з тятиви посилає в Гектора, саме у нього поцілити прагнучи серцем. Схибив він знову стрілу, Аполлон відхилив йому бистру, й Архептолему візничому Гектора постріл дістався. В бій, пориваючись, ранений, був під соском він у груди, і з колісниці упав. Назад подались прутконогі, коні від нього ж і сила, в ту мить і душа відлетіли. Жаль за візничим страшний огорнув тоді Гектору серце, тяжко сумуючи він, супутця залишив лежати, і Кебріона гукнув свого брата, що був недалеко, вішки до коней узяти. Послухався той, це почувши, сам же мерщій з колісниці блискучої скочив на землю, з криком жахливим і камінь, великий рукою схопивши, кинувсь на Тевкра, поцілить його, пориваючись серцем. Сагайдака тоді Тевкр, гіркую стрілу свою взявши, до тятиви притулив і вже лук напинав, але Гектор шоломосяйний у плечі, якраз де ключиця від шиї, груди йому відокремлює, найнебезпечніше місце, каменем гострим ударив, коли той вже цілив у нього, і тятиву перетяв. Заніміла рука біля кисті. Тевкр на коліна звалився, і лук із руки його випав. Напризволяще Еант не лишив свого впалого брата. Зразу ж до нього підбіг і щитом його вкрив величезним. Товаришів його двоє, до Тевкра тоді нахилившись, Ехіїв син Мекістей, і з ним богосвітлий Аластор, до кораблів понесли крутобоких, і тяжко стогнав він. Знову тоді пробудив олімпієць одвагу в Троянах, і до глибокого рову вони відігнали Ахеїв. Гектор між перших
помчав своєю могутністю гордий, так наче дикого вепра чи лева на ловах нагнавши, в клуби і стегна міцними зубами впивається ззаду, пес прутконогий і стежить, щоб звір той не встиг обернутись. Довговолосих отак переслідував Гектор Ахеїв, трупом останніх раз в раз кладучи, хоч і як ті втікали, та коли рів з частоколом вони перебігли, й багато воїв згубили в утечі, руками троянськими вбитих. Перед своїми нарешті спинились вони кораблями і, осміляючи там один одного, руки здіймали до милосердних богів, і голосно кожен молився, той час як скрізь появлявся на конях своїх пишногривих Гектор з очима Горгони чи мужовбивці Арея. Зглянулась це, зауваживши, білораменная Гера, і до Афіни відразу ж промовила слово крилате. «Леле, невже ми, о Зевса, егідодержавного доню, не допоможемо хоч би востаннє Данаям, що гинуть? Мабуть, сповняючи долю лиху, так і приймуть загибель всі від руки одного. Понад міру, бо тяжко лютує Гектор, нащадок Пріама, і багато вже лиха накоїв». У відповідь мовила їй ясноока богиня Афіна. Цей вже давно і силу, і душу свою погубив би в рідному краї своєму, убитий руками аргеїв, та мій батько недобрими в серці лютує думками, вічно лукавий і злий, бажанням моїм погамовник. Він не згадає, як часто я сина його рятувала, ще як у подвигах той знемагав тяжких Ерістея. Слізно волав він до неба, і мене на підмогу до сина Зевс громовладний не раз посилав із високого неба. О, коли б це я раніше розсудливим розумом знала, ще як він посланий був до Аїдових брам вартового вивести пса із Аребу, оселі страшного Аїда, то не уникнув би він тоді стіксових течій глибоких. Нині ж гордує він мною і виконує волю Фетіди, що цілувала коліна йому й підборіддя торкалась, городоборцю Ахілу благаючи шану віддати. Тільки ще буде мене, яснооку, він милою звати. Тим-то однокопитих мерщій запряжи своїх коней. Маю поїхать я в дім до егідодержавного Зевса. Збройне вберуся одіння для бою, і ми ще побачим, як син Пріамів, наш шоломосяйний, радітиме Гектор, тільки-но ми в бойових обидві появимось лавах. Тож не один із троян своїм м'ясом і жиром наситить хижих птахів і собак біля суден, полігши ахейських. Мовила це і не перечила білораменна їй Гера. Кинулась золотозбруйних сама запрягать своїх коней Гера, поважна богиня, великого Кроноса донька. Діва ж Афіна, дочка егідодержавного Зевса, плащ свій із пліч опустила, легкий на порозі у батька, ніжноузорний, м'який, що своїми руками зіткала, і надягла замість нього хітон громовладного Зевса. Збройне прибралось одіння для бою, що слізьми вмиває. В полум'яну колісницю ввійшла і спис ухопила, гострий, важкий і міцний, що ним побивала героїв Шереги, донька всевладного, батька, охоплена гнівом. Гера ляскучим бичем баских лише хльоснула коней,
І заскрипіли самі, відчиняючись брами небесні, ори вартують їх стражі великого неба й Олімпу, вхід відчиняють і хмарою знов затуляють густою. В брами ці гнали богині бичами баских своїх коней. Зевс їх побачив з високої іди і розсердився страшно, і злотокрилу Іріду послав до них звістю летіти. «Швидше, Ірідо, лети, поверни їх назад, не давай їм мчати вперед, не на добре ця звада зі мною їм вийде. Так бо скажу я тепер, і сповниться те неодмінно. Я покалічу їм коней баских, що везуть колісницю, з повоза скину самих, колісницю ж їм ту поламаю в коловороті років. Навіть літ через 10 не вдасться їм тих загоїти ран, що своїми завдам блискавками. Хай Ясноока побачить, що значить із батьком змагатись. Геру ж не так я виню, не так обурений нею. Завжди перечити, що не скажу я, давно вона звикла. Мовив він так, із ідейських вершин вихронога Іріда звістю цією знялась до високого в хмарах Олімпу. Там, біля першої брами ущелистих круч олімпійських, їх перестріла вона і Зевсів наказ сповістила. «Що це? Куди ви? Яке вам безумство серця запалило? Не дозволяє Кронід заступатися вам за аргеїв. Ось вам загрожує Кроносів син, і справдиться те неодмінно. Він покалічить вам коней баских, що везуть колісницю, з повоза скине самих, колісницю він ту поламає. В коловороті років навіть літ через 10 не вдасться вам тих загоїти ран, що своїми завдасть блискавками. Хай Ясноока побачить, що значить із батьком змагатись. Геру ж не так він винує, не так обурений нею, завжди перечити, що їй не скаже, давно вона звикла. Ти ж, поганяючи, ти, сука безстидна, якщо на самого Зевса списом своїм величезним дерзнеш замахнутись. Мовила це й полетіла назад бистронога Іріда. Гера з такими словами звернулась тоді до Афіни. Леле, о Зевса, егідодержавного доню, ніколи я не дозволю, щоб ми воювали із Зевсом за смертних. Хай собі гинуть одні, живими лишаються інші. Як кому випаде, хай олімпієць у серці розсудить поміж троян і Данаїв і зробить усе, як належить. Мовила й однокопитих назад повернула вже коней. З повозів ори тоді пишногривих їм випрягли коней і до божистого жолоба поводом їх прив'язали, а колісниці тоді, до світлих сіней притуливши, сіли богині самі у кріслах із золота кутих посеред інших богів із тяжко засмученим серцем. Батько ж Зевс у швидку колісницю запряжених коней з Іди погнав на Олімп і прибув на зібрання безсмертних. Коней негайно отпріг йому славний землі потрясатель, повіз підняв на поміст і покровом заслав полотняним. Широколунний же Зевс на троні своїм злотокутім сів, під ногами у нього здригнулась вершина Олімпу, одаль од Зевса в куточку самотні Афіна і Гера мовчки сиділи й нічого не сміли сказать, ні спитати, знаючи, що на душі у них
Зевс нарешті озвався. Чим то ви так засмучені, дуже, Афіно і Геро? Чи не втомилися ви у бою, що мужів прославляє, зводячи світу троян, що до них ви палаєте гнівом? Що ж до мене, то сила, і руки мої нездоланні. Волі моєї не змінить ніхто із богів олімпійських. Вам же присвітлі тіла пойняв уже трепет раніше, аніж війну ви побачили, і жах воєнної січі. Так бо скажу я тепер, і те сповнилось би неодмінно, на колісниці своїй, блискавками моїми побиті, не повернулись би ви на Олімп до оселі безсмертних. Мовив він це, і почали нарікати Афіна і Гера. Поряд сиділи вони, на троян замишляючи лихо. Слухала мовчки Афіна, і ні слова на те не сказала, хоч і гнівилась на Зевса, і люттю кипіла страшною. Гера ж у грудях не стримала гніву і так промовляла. О, найгрізніший Кроніде, які це слова ти промовив! Добре ми знаємо те, що сила твоя незборенна. Хоч пройняв би нас жаль до данайських борців списоборних, як від жорстокої долі їм довелося б загинуть. Та наказуєш ти, і від битви ми стриматись мусим. Тільки хотіли б аргеям пораду корисну подати, щоб не загинули всі від твого нещадимого гніву. Відповідаючи, мовив їй так тоді Зевс хмаровладний. Вранці, якщо велеока, володарка Геро, бажаєш, Зевсову міць надпотужну, побачиш, як він іще більше нищить почне списоборних аргеїв великі загони. В запалі бою могутній аж доти не спиниться Гектор, доки біля кораблів не постане Пеліт прутконогий. Вдень, коли йтимуть бої при самих кормах корабельних, в тісняві воїв страшній, круг мертвого тіла Патрокла, так бо судилося їм. Що ж до гніву твого, то мене він мало турбує, якби ти дійшла аж до самого краю тверді земної і моря, де нудяться Япет і Кронос, в пітьмі без світла, що Геліос Гіперіон посилає, навіть без радості вітру, лиш Тартар глибокий навколо, хоч би й туди у блуканнях зайшла, твій гнів роз'ярілий не турбував би мене, гірше суки, бо ти безсоромна. Мовив так, білораменна ж йому не перечила Гера. Впало в глибінь океану осяйливе сонця світило, чорну приводячи ніч на просторі поля хлібодайні. Їй не зраділи трояни, та тричі жадана Ахеям, тричі їм бажана темрява ночі була непроглядна. Збори троян усіх Гектор зібрав тоді шоломосяйний. Від кораблів на берег, одвівши ріки виробої, в чисте поле, де місце від трупів було іще вільне. З повоза кожен зійшов, і слухали всі, що казав їм Гектор, улюбленець Зевса. В могутній долоні тримав він спис 11 ліктів завдовжки, а зверху на ньому сяяло мідяне вістря, окільце навкруг золотеє. Спершись на спис той, звернувсь до троян він з такими словами.
Слухайте, Трої сини, і дарданці, і військо союзне. Ждав я, що нині, Ахеїв, покинувши з їх кораблями, вернемось ми у вітрами овіяну Трою священну. Та облягла нас пітьма, це найбільше вона й врятувала військо аргеїв із їх кораблями при березі моря. Але тим часом і ми скорімося темряві ночі та приготуймо вечерю. Ви ж коней своїх пишногривих із колісниць випрягайте, раніш їм оброку завдайте, потім мерщій приженіть волів і овець найжирніших з міста сюди. Намішайте вина, що серця звеселяє, хліба з домів принесіть, та дров назбирайте багато. Хай цілу ніч до самої зорі, що народиться рано, вогнищ багато горить, хай із заграва неба сягає, щоб під заслоною темряви довговолосі Ахеї не поривались тікать по хребтові широкого моря, щоб не зійшли на човни без зусиль вони, безперешкодно, щоби, вернувшись додому, з них кожен носив іще рани, завдані списом йому чи стрілою, коли з суходолу на корабель він стрибав, щоб і іншим уже не кортіло на конеборних троян з многослізним рушати ареєм. Зевсові любі окличники хай оголосять по місту, щоб сивочолі діди і підлітки разом із ними варту круг міста тримали на богозбудованих мурах, а слабосилі жінки вогонь хай розпалять яскравий, кожна у домі своїм. Пильнують нехай безупинно, щоб не прорвалась там засідка в місто, де війська не буде. Так має бути, трояни, відважні, як це вам кажу я. Слово, що нині я мовив, нехай пожиточне вам буде. Вдосвіта знов конеборним троянам ще слово скажу я. Зевса благаю й надіюсь на нього й на інших безсмертних. Геть прожену я тих псів, що аж стільки сюди їх набігло, насланих керами в чорних човнах нам на смертну загибель. Але всю ніч цю повинні самих ми себе пильнувати. Завтра ж удосвіта, зброю свою бойову одягнувши, на кораблі крутобокі ми шал принесемо ареїв. Там подивлюсь, чи мене Діомед, син Тідея могутній, від кораблів аж до мурів міських віджене, чи його я міддю настигну й скривавлену зброю зніматиму з нього. Завтра він доблесть покаже свою, якщо витримать зможе списа мого. Проте, сподіваюсь, одним він із перших вбитий поляже між багатьох своїх друзів полеглих. Завтра, як сонце засяє. Коли б так же само, напевно, став я безсмертним віднині й ніколи уже не старівся, хай шанували б мене, як Афіну або Аполлона, як безперечно, що день цей загибель несе для аргеїв. Мовив так Гектор, і в відповідь схвально гукали трояни. Коней вони розпрягли, під ярмами потом укритих, до колісниць своїх віжками їх поприв'язував кожен. Потім пригнали мерщій волів і овець найжирніших з міста сюди, намішали вина, що серця звеселяє, хліба з домів нанесли, та дров не збирали багато, і бездоганні безсмертним богам принесли гекатомби. Пахощі жиру солодкі до самого неба доносив вітер, але не схотіли прийнять їх блаженні богове, не побажали,
ненависний був Іліон їм священний, і можновладний Пріам, і весь люд списоборця Пріама. Помислів сповнені гордих, трояни всю ніч так сиділи на бойовищі, і безліч вогнів їх навколо горіло, так наче зорі яскраві, круг ясного місяця в небі, сяйвом світлистим безвітряну ночі наповнюють тишу, світлом облиті долини, всі видно, і пагір верхів'я, і скелі високі, і безкрає над ними простерлося небо, повне зірок незліченних, і серцем пастух їм радіє. Стільки поміж кораблями Ахеїв і Ксантом рікою сяяло вогнищ троянських під муром самим Іліона. 1000 в полі палало, вогнів перед кожним сиділо по 50 чоловік, осяяних полум'ям світлим. Коні ж їх білий жували ячмінь і пшеницю двозерну, на пишношатну Еос дожидаючи при колісницях. Пісня 9. Посольство до Ахіла. Прохання. Так сторожили трояни свій стан. Тим часом Ахеїв холод тривоги проймав, полохливої втечі товариш. Смуток нестерпний мужів подолував найхоробріших, так ніби двоє вітрів у багатому рибою морі вихром раптовим зіткнуться, Борей із Зефіром, з Фракії враз налетівши, і чорні навколо здіймаються хвилі, наче ті гори, й виносять на берег морське баговиння. Так від печалі душа розривалась у грудях Ахеїв. Син же Атреїв великою, в серці повитий журбою, ходячи в лавах, велів окличникам дзвінкоголосим кожного мужа на збори покликати, всіх поіменно, але не вголос, і сам серед перших між ними трудився. Всі осмутніло на зборах сиділи, встав Агамемнон, сльози рясні проливаючи, мов джерело темноводе, що із стрімкого безкеття струмить свої темряві води. Тяжко зітхаючи так, говорив він тоді до аргеїв: «Друзі мої, аргеїв, вожді і порадники люду, Зевс Кротон великий в тяжкі мене злигодні вплутав, спершу жорстокий мені обіцяв, ще й кивнувши, потвердив, що повернусь Іліон, зруйнувавши мурований міцно. Нині ж лихий він замислив обман і велить повертатись в Аргос безславно, стільки отут загубивши народу. Зевсові так всемогутньому раптом тепер заманулось. Не полічить городів, що він зруйнував їх твердині, і ще поруйнує багато, бо сила його величезна. Отже, послухайте всі і виконуйте те, що скажу я. Швидше до рідного краю тікаємо мерщій з кораблями, широковуличну Трою ніколи бо нам не узяти. Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо. Довго у смутку безмовно сиділи синове ахейські. Зрештою все ж обізвався тоді Діомед гучномовний: «Сину Атреїв,
Я перший тут проти твоїх недоречних слів позмагаюсь, не гнівайсь, так личить на зборах, владарю. Мужність ти ганив недавно, мою перед військом Данаїв. Небоєздатним мене називав боягузом, та все це знають аргеї давно, від найстарших і до наймолодших. Син хитроумного Кроноса дав тобі з двох лиш єдине — берло владарське подарував і загальну пошану. Мужності тільки не дав, а сила ж у ній величезна. О, нерозважний, невже ти гадав, що синове ахейські небоєздатні такі і боягузи, як ти запевняєш? А як самого тебе спонукає твій дух повернутись, то від'їжджай, путь відкрита. І багато привів із собою ти кораблів із Мікен, он стоять вони вздовж узбережжя, інші ж усі тут залишаться, довговолосі, ахеї, поки ми вщент не зруйнуємо Трої. Якщо ж і останні теж повтікають до рідного краю, усі з кораблями, ми із Стенелом удвох до останку тут битися будем, але візьмем Іліон, бо з Богом сюди прибули ми. Мовив він так, і скрикнули схвально синове ахейські. З слів Діомеда в покірника коней, дивуючись щиро. Встав поміж них і сказав тоді Нестор, їздець староденний: «Сину Тідеїв, в боях войовник ти єси найсильніший, і у пораді з своїх перевесників ти є найкращий. Не докорить твоїй мові ніхто, скільки є тут ахеїв, не заперечить ніяк. Та її до кінця не довів ти. Ти молодий ще й міг би за віком своїм уважатись сином найменшим моїм, але промовляв тут розумно. Ти до державців аргейських, і слушна була твоя мова. Хай же і я, що вважаюсь багато старішим за тебе, висловлю дещо і все доведу, і ніхто моїй мові не докорятиме навіть і сам владар Агамемнон. Лиш нечистивцям бездомним, без роду, без племені, любі чвари війни міжусобної, людям такі осоружні. Але скорімося темряві, ночі, що нас облягає, і приготуймо вечерю. Сторожа хай стан наш вартує. Чати зайнявши між виритим ровом і муром твердині, нашим я це юнакам доручаю, а в іншому всьому, сину Атреїв, ти провід веди, ти ж найбільший державець. Склич старшину на учту, це й личить тобі і неважко. Досить у тебе вина, що його кораблями Ахеї морем широким щоденно до нас із Фракії привозять. Є й частування доволі, адже багатьма ти керуєш, тож багатьох поскликай і послухай того, хто найкращу раду подасть, бо зараз найбільш потребують Ахеї доброї, мудрої ради. Вогні он ворожі палають близько від наших човнів, а хто з цього буде радіти? Нашому війську цей день чи рятунок несе, чи загибель? Мовив він так, і слухали всі, і ту мову схвалили. Вийшла негайно сторожа,
озброєна, стан вартувати. Вів її Нестора син Фрасімет, поводатор народів. Далі ішли Аскалав і Алмен, синове Арея. Далі ішов Меріон, а за ним Афарей з Деїпіром, далі Креонта, владущого, син Лікомет богосвітлий. 7 вийшло вождів із сторожею, і кожен по сотні вів юнаків, і списи їх здіймались в руках довготінні. Ставши на місці, між ровом і муром, вони посідали. Вогнище враз розпалили, і вечерю взялись готувати. Син же Атреїв до свого намету старішин ахейських всіх запросив на учту, багату, що радує серце, і руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, перший із них свої ткати почав міркування старезний Нестор, який у пораді і раніш виявлявся найкращим. Сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити: «Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон, з тебе почну й закінчу я тобою, багато бо люду, владі кориці твоїй, тож Зевс доручив тобі берло і право державне, щоб ти про народи свої піклувався. Більше за всіх тобі личить і слово сказать, і послухать, взявши і те до уваги, що серце кого спонукало, мовити добре, а як учинить, це від тебе залежить. Отже, скажу тобі те, що найкращим мені видається. Кращої думки ніхто серед нас не помислить от тої, що її мав я давно, та якої дотримую й досі. З дня, коли дівчину ти, Брисеїду, з намету Ахілла, гнівом пойнятого силою виволік паростку Зевсів, наших порад до уваги не взявши, а як тебе довго я умовляв. Ти ж пихи гордовитої сповнений в серці, кращого мужа, якого й богови безсмертні шанують, тяжко зневажив, здобич забрав і тримаєш. Тож нині разом подумаймо, як це залагодить, як уласкавить сина Пелея дарами, приємними і лагідним словом. Відповідь мовив йому володар мужів Агамемнон: «Непомилково, о старче, мої полічив ти провини. Я завинив, заперечити і сам неспроможний, та тільки варт багатьох чоловік, що Зевс полюбив його серцем, ушанував він його, погубивши багато ахеїв. Але якщо завинив я, піддавшися помислам згубним, сам і залагоджу це, незліченний я дам йому викуп. Перелічу я отут перед вами славетні дарунки: 7 триніг незадимлених, золота 10 талантів, 20 блискучих цеберок, 12 об'їжджених коней, що нагороди в змаганні у гонах не раз здобували. Не з лидарем би ходив безземельним, не мав би нестатку, в золоті цінному той, хто здобув би оті нагороди, що із змагань мені однокопиті приносили коні. Дам йому сім'я жінок у роботі своїй бездоганних, з Лесбосу,
Ще коли Лесбос він взяв, збудований гарно, я їх обрав. Від усіх бо жінок вони вищі красою. Їх йому дам, з ними й ту, що її силоміць одібрав я, доньку Брісея. До того ж, я клятву складаю велику, ложа її не торкавсь, не єднався із нею в коханні, як за звичаєм людським у мужчин із жінками буває. Нині ж це все йому буде передано, а як нарешті місто Пріама велике дадуть нам боги зруйнувати, прийде нехай, коли будемо здобич ділить між Ахеїв, золотом свій корабель і міддю нехай навантажить. Хай із троянських жінок собі вибере 20 найкращих, що поступались би вродою тільки Єлені Аргейській. А як повернемось в Аргос, Ахейський, родючу країну, зятем я рад би його мати, він був би на рівні з Орестом, сином коханим моїм, що зростає в великім достатку. 3 в мене доньки росте у пишно збудованім домі, Хрісофеміда, а ще Лаодіка та Іфіанасса. Ту з них, що люба йому, нехай він без викупу візьме в дім до Пелея, а я, придане за нею багате, дам подарунків, яких ще ніхто не давав за дочкою. Густо заселених міст, аж 7 я йому подарую, гіру у зелені трав запашних, Кардамілу, Енопу, фери священні, Антею і низинні її пасовиська, милу для ока Епею, Педас багатий садами, всі недалеко від моря, і Пілос піщаний там близько. Люд там живе, на рогату худобу й на вівці багатий, щедрими будуть дарами його шанувати, як Бога. Будуть під берло його багатющу приносить данину. От скільки дам я йому, коли гніватись він перестане. Хай погамує себе. Аїд невблаганний, нещадний, тим-то з усіх він богів найбільше ненависний людям, хай він поступиться. Я бо й державною владою вищий, та похвалитися можу, що й віком я старший за нього. Відповідь мовив тоді йому Нестор, їздець староденний. Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон, не незначні ти, Ахілу, вождеві даєш подарунки. Що ж, оберімо послів, і нехай вони якнайшвидше йдуть у намет до Ахілла, славетного сина Пелея. Або я сам оберу, а їм лиш погодитись треба. Фенікс, улюбленець Зевса, хай перший у них виступає. Потім великий Еант, а за ним Одіссей богосвітлий. Вслід їм ще 2 окличників піде, Одій з Ерібатом. Отже, на руки води принесіть, і в тиші побожній щиро помолимось Зевсу, Кроніду, щоб зглянувсь над нами. Мовив він так, і всім його слово було до вподоби. Воду на руки окличники їм почали поливати. Потім питва юнаки налили аж повінця в кратери, порозливали у келихи і всім порозносили гостям, а у зливання вчинивши, ті випили, скільки бажали, і вийшли з намету тоді Агамемнона, сина Атрея. Мовив услід їм багато ще Нестор, їздець староденний, поглядом кожного з них бадьорив,
Одіссея ж найбільше, щоб постарались схилить бездоганного сина Пелея. В путь подалися посли узбережжям шумливого моря, щиро благаючи, щоб землевладець, землі потрясатель їм допоміг прихилить Еакідове серце велике до кораблів мірмідонських, до їхніх наметів прийшовши, вздріли Ахілла, що серце дзвінкою формінгою тішив, вельми оздобною із срібляною кобилкою зверху. Здобичу взяв він її, зруйнувавши Етіона місто. Нею втішавсь він, співаючи пісню про славу героїв. А проти нього сидів лиш Патрокл, дожидаючи мовчки, поки Еаків онук ту пісню співать перестане. От до намету посли з богосвітлим війшли Одіссеєм, і перед ним зупинились. Ахіл з здивуванням підвівся з крісла свого, у руках тримаючи звучну формінгу. Встав і Патрокл, уздрівши мужів, що ввійшли до намету. Отже, вітаючи їх, промовив Ахіл прутконогий: «Хай вам, друзі, щастить, з чим прийшли? Я вам дуже потрібний? Хоч я й гніваюсь на Ахеїв, та з них ви мені найлюбіші». Так промовляючи, далі повів їх Ахіл богосвітлий і на стільцях посадив килимами пурпурними вкритих. Та до Патрокла, що близько стояв, звернувся словами: «Швидше, Менетіїв сину, кратеру постав щонайбільшу, влий щедріше вина і кожному келих наповни, бо найдорожчих гостей моя нині приймає оселя». Мовив він так, і Патрокл послухався любого друга. Сам же велику стільницю підсунув до вогнища ближче, жирні на ній порозкладував спини козла та ягниці і вепра гладкого хребет, що лиснів аж от сала масного. Автомедонт їх тримав, розрубав же Ахіл богосвітлий, краяв на менші куски і на рожен їх насаджував густо, а Менетід вже розпалював вогнище, муж богорівний. А як вогонь догорів, і полум'я стало згасати, жар розгорнув і, посипавши сіллю божистою м'ясо, зверху поклав, на камінних підпорах рожни закріпивши, а як посмажилось м'ясо, Патрокл на столи його виклав, хліба набрав і почав по столах для гостей розставляти в кошиках гарних, а м'ясо їм краяв Ахіл богосвітлий. Сам після того він проти божистого сів Одіссея, при протилежній стіні, доручивши Патроклові другу жертву богам принести, і той у полум'я кинув починки, руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, Феніксу нишком Еант підморгнув. Одіссей богосвітлий бачив це, келих наповнив вином і озвавсь до Ахілла: «Щастен будь, друже Ахілле, частунку для нас не бракує, ані в гостиннім шатрі Агамемнона, сина Атрея, ані у тебе сьогодні. Багато приємного серцю ми спожили, та не учта весела нас нині обходить. Бачачи горе велике, ми паростку Зевсів тривоги сповнені. Сумнів бере нас, врятуємо все ж
Чи погубим ми добропалубні судна, як ти не виявиш сили? Близько від нашого валу і човнів на нічліг обляглися високодумні трояни і союзників славних загони. У стані своїм розпалили вогні і запевняють зухвало, що їх не стримати нам. Нападуть на човни вони чорні. Зевс же Кроніт, даючи їм щасливі ознаки, праворуч сипле перуни, а Гектор великою силою гордий страшно лютує, в надії на Зевса уже не зважає. Ні на богів, ні на смертних, шаленством охоплений диким, молиться тільки, щоб швидше засяла Еос богосвітла. На кораблях він кінці кормові обрубать обіцяє, та попалить їх нещадним вогнем перед ними яхеїв, в димі й чаду очманілих усіх до ноги перебити. Страшно боюсь я в душі, щоб жахливих погроз цих богове та не здійснили, щоб нам не судилось під мурами Трої так далеко загинуть від Аргоса, славного кіньми. Стань же до дії, якщо у хвилину хоча б і останню ти врятувать від троянської люті хотів би Ахеїв. Потім же сам пожалкуєш, та важко знайти якісь ліки на заподіяне зло. Тож краще подумай завчасно, як від Данаїв лихої загибелі день одвернути. Любий, тож батько Пелей, із Фтії тебе виряджавши, до Агамемнона мовив таке тобі слово напутнє. Сину мій, Гера й Афіна, коли на те буде їх воля, сили дадуть тобі досить. Ти ж серце своє гордовите стримуй у грудях, краще проте доброзичливим бути. Звад уникай лихотворних, і будуть, напевне, аргеї, і молоді, і старі ще більше тебе шанувати. Так наставляв тебе старець, та все ти забув, то хоч нині стримайся, гнів зупини свій гнітючий, тобі Агамемнон дасть подарунки достойні, як гніватись ти перестанеш. Отже, послухай, як хочеш, я можу тобі всі дарунки перелічить, що в наметі своїм обіцяв Агамемнон. 7 триніг незадимлених, золота 10 талантів, 20 блискучих цеберок, 12 об'їжджених коней, що нагороди в змаганні у гонах не раз здобували. Не злидарем би ходив безземельний, не мав би нестатку в золоті цінному той, хто здобув би оті нагороди, що із змагань йому однокопиті приносили коні. Дасть тобі 7 він жінок у роботі своїй бездоганних, з Лесбосу, ще коли Лесбос ти взяв забудований гарно, він їх обрав від усіх, бо жінок вони вищі красою. Їх тобі дасть, з ними й ту, що її силоміць одібрав він. Доньку Брісея, до того ж він клятву складає велику, ложа її не торкавсь, не єднався із нею в коханні, як за звичаєм людським у мужчин із жінками буває. Нині це все тобі буде передано, а як нарешті місто Пріама велике дадуть нам боги зруйнувати, сам підійди, коли будемо здобич ділить між Ахеїв, золотом свій корабель і міддю тоді навантажиш, та із троянських жінок собі вибереш 20 найкращих, що поступались би вродою тільки Єлені Аргейській. А як повернемось в Аргос, Ахейський, родючу країну, зятем він рад тебе мати. Ти був би на рівні з Орестом,
сином коханим його, що зростає в великім достатку. 3 в нього доньки росте у пишно збудованім домі: Хрісофеміда, а ще Лаодіка та Іфіанесса. Ту з них, що люба тобі, ти зможеш без викупу взяти в дім до Пелея, а він у придане за нею багато дасть подарунків, яких ще ніхто не давав за дочкою. Густо заселених міст аж 7 він тобі подарує: Гіру у зелені трав запашних, Кардамілу, Енопу, Фери священні, Антею і низинні її пасовиська, милу для ока Епею і Педес, багатий садами, всі недалеко від моря, і Пілос піщаний там близько. Люд там живе на рогату худобу й на вівці багатий, щедрими будуть дарами тебе шанувати, як Бога, будуть під берло твоє багатющу приносить данину. От скільки дасть він тобі, коли гніватись ти перестанеш. А як Атрід вже занадто для серця твого ненависний, сам і дарунки його, до інших май жаль все Ахеїв, що знемагають у стані своїм, і тебе, яко Бога, всі пошанують, і славу здобудеш у них ти велику. Гектора ти подолаєш сьогодні, сам він до тебе в лютому кинеться шалі, бо рівним собі вже нікого не визнає із Данаїв сюди з кораблями прибулих. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: О Лаертід богорівний, удатний на все Одіссею! Я на слова твої прямо і одверто повинен сказати, як я вважаю тепер і як воно має все бути, щоб, обсівши мене звідусіль, не гулив так гулко, бо ненависний для мене, немов би Аїдова брама, той, хто на думці ховає одно, а інше говорить. Отже, скажу тобі те, що мені видається найкращим. Ані Атрід Агамемнон умовить мене не здолає, ані хто інший з Данаїв. Нема у вас ніякої дяки, хоч безустанно й невтомно змагаєшся ти з ворогами, б'єшся в бою, чи його уникаєш — одна нагорода. Шана однакова, чи боягустий, чи воїн завзятий. Так же умре й бездіяльний, і той, що робить багато. Жодної з того користі, що стільки я перетерпів, душу свою наражаючи, і з ворогом бився завзято. Як пташенятам своїм неопереним пташка приносить їжу, яку тільки знайде, самій же сутужно буває, так же й мені багато ночей не доспать довелося, днів пережити кривавих у битвах і січах завзятих проти ворожих мужів, що власних дружин боронили, пливши човнами, 20 я міст подолав велелюдних, пішки узяв 11 в троянській землі буйноскибій. В кожному з них багато скарбів здобував я коштовних. І, перевізши сюди, Агамемнону, сину Атрея, їх віддавав. А він, при човнах залишаючись ззаду, брав і, трохи роздавши, присвоював більшу частину. Що ж призначив владарям і старійшинам знатним, те мають цілим усе. Лиш у мене, єдиного з-поміж Ахеїв, милу жону одібрав. Хай спить собі з нею й солодку має утіху, але
задля чого воюють аргеї проти троян? Навіщо зібрав і привів сюди військо син Атреїв, чи не за Єлену прекрасну волосу? Чи серед смертних людей кохають жінок своїх тільки діти Атрея? Тож кожен розсудливий муж і порядний дбає про жінку свою і кохає її так же само, як покохав я душею оту, хоч придбав її списом. Нині ж мене обманувши і вирвавши з рук нагороду, хай не береться мене переконувать, я його знаю. Хай Одіссею з тобою та з іншими він владарями думає, як від човнів безпощадний вогонь одвернути. Але ж і сам він про те багато зробив і без мене. Вал збудував оборонний і викупав рів біля нього. Довгий, широкий і гострим його укріпив частоколом. Але ж і так не здолає він Гектора, мужоубивці, стримати силу. Та поки і я воював між Ахеїв, Гектор не важивсь у битву далеко від муру встрявати. Тільки доходив до Скейської брами й високого дуба. Раз він чигав там на мене і ледь нападу мого уникнув. Нині ж не хочу я з Гектором більш воювать богосвітлим. Завтра я Зевсові іншим безсмертним палитиму жертви, та кораблі навантаживши, їх поспускаю на море. Отже, як хочеш, потрібно тобі, то побачити можеш, як Гелеспонтом на рибу багатим у досвіта рано рушать мої кораблі з веслярами на тесаних лавах. Як плавбу нам щасливу дарує землі потрясатель до буйноскибої Втії. На третій вже день я прибуду. Там я великі багатства покинув, сюди вирушавши. Та й відсіля, і золото, ще і червоної міді, і підперезаних гарно жінок, і досить заліза я привезу, що на жереб узяв лише нагороду, сам її давши, і з глумом від мене забрав Агамемнон, син Атреїв. Перекажіть же йому привселюдно те, що сказав я, щоб так же обурились інші Ахеї, як із Данаїв схотів би іще він когось ошукати, вічним безстидством повитий. Та в вічі мені подивитись він не посмів би, хоч досить нахабства собачого в нього. Спільного з ним ні в пораді, ні в ділі не хочу я мати. Передо мною він вже завинив, ошукавши, та вдруге не ошукає словами. Вже досить. Нехай же спокійно йде собі геть. Позбавив ума його Зевс велемудрий. Дар його я зневажаю. Ціную, як ту волосину. Хай би у 10 і 20 разів давав мені більше, аніж він має тепер, чи буде колись іще мати. Навіть все те, що зібрав Орхомен чи єгипетські фіви, де по оселях у кожного повно скарбів незліченних. Фіви 100-брамні, і з кожної брами по 200 хоробрих воїв на конях баских виїжджає в своїх колісницях, навіть як стільки б давав, скільки в світі піску є та пилу. Не зворушив би, проте, мого серця нічим Агамемнон, доки ганьби не окупить, що болем гризе мені душу. Заміж дочки не візьму Агамемнона, сина Атрея, хоч золотій Афродіті була б вона рівна красою, хоч би в роботах вона ясноокій рівнялась Афіні. Заміж її не візьму, хай іншого знайде з Ахеїв, хто його гідний. Від мене ж
державною владою вищий, тож мене урятують боги, а я додому вернуся. Сам тоді батько Пелей вже знайде для мене дружину. Юних в Еладі і в Тії багато бо є ахеянок, дочок славетних батьків, які про міста свої дбають. Ту з них, що буде мені наймиліше, візьму за дружину. Там я душею відважною сам для одруження мріяв, щоб у законному шлюбі улюблену мати дружину і утішатись багатством старого Пелея надбанням. Та ніщо не дорожче мені за життя, ні багатства, що їх, як кажуть, надбав Іліон, це залюднене місто, в мирні колишні часи перед нападом воїв ахейських, ані скарби, що стрілець заховав за камінним порогом Феб Аполлон срібнолукий у хмарі на скелі Піфійській. Можна здобути усе — і корів, і овечок отари, можна й трініжники куті, й коней придбать златогривих. Тільки людської душі не вернути, її не придбати, не упіймати, якщо відлетить крізь зубів огорожу. Мати казала мені, срібнонога богиня Фетіда, ніби двояким шляхом мене кери вестимуть до смерті. Вразі зостанусь я тут, щоб битись під мурами Трої, то не діжду повороту, лиш вічну я славу здобуду. А як вернуся додому, до любого отчого краю, то не діждать мені слави, зате довголітній спокійно вік проживу, і смерть передчасна мене не спіткає. Я б і іншим ахеям порадив те саме зробити, швидше додому пливти, кінця бо високої Трої, не дочекатися вам. Над нею Зевс громовладний руку свою розпростер, і люд її духом піднісся. Тож повертайтесь додому, і найзнатнішим ахеям вість передайте від мене, втім честь для старішин почесних. Хай поміркують думками і винайдуть спосіб найкращий, як врятувать кораблі, а разом і воїв ахейських на кораблях крутобоких. А те, що надумали досі, все недоречі воно. Я в гніві своїм непохитний. Фенікс нехай залишається з нами і тут заночує, щоб в кораблях моїх завтра до рідного їхати краю, як побажає того, силоміць же його не вестиму. Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо, подиву повні, велика, бо сила була в його слові. Зрештою, Фенікс йому відповів сивочолий комонник. Слізьми вмиваючись за кораблі, він боявся ахейський. Як повертатись додому ти справді, осяйний Ахілле, зважився й от кораблів одвернути швидких не бажаєш, полум'я згубне, охоплений гнівом у серці своєму. Як же я можу один залишитись без тебе, мій любий сину? Послав мене з Втії Пелей, сивочолий комонник, разом з тобою у стан до Атріда тебе виряджавши, юним, незвиклим до воїн, до кожного рівно жорстоких, та недосвідченим в радах, де слави мужі набувають. Тим то й послав мене він, щоб всього тебе міг я навчити, в слові проречистим бути і в ділі поборником ревним. От чому, люба дитино моя, я не хочу без тебе
тут залишатись, коли б і сам Бог обіцяв обтисати, старість із мене і квітучим зробити, яким я раніше був, покидавши Еладу, жінками прекрасними славну, гніву тікаючи батька, Амінтора, сина Ормена. Сердивсь на мене він через наложницю пишноволосу, що покохав її вельми і став зневажати дружину, матір мою. Та ж коліна, обнявши, благала у мене діву коханням з'єднать, щоб старий став для неї огидний. Уволив я волю її. Про це, як довідався, батько тяжко прокляв мене, і грізних почав він благати Еріній, щоб на коліна до нього ніколи дитя не сідало мною народжене. Вічні богове прокльон той здійснили, глибу підземного Зевс і жахлива із ним Персефона. Батька замислив тоді я гострою міддю вбити, та приборкав той гнів мені хтось із безсмертних до серця, вклавши людські поговори і ганьбу, яка мене вкриє, вразі почнуть мене батько-убивцею звати Ахеї. Не дозволяло, проте, в моїх грудях стривожене серце перед очима у гнівного батька лишатися в домі. Правда, і рідних, і друзів багато, кругом обступивши, довго мене умовляли зостатися в отчому домі. Жирних багато овець і повільних волів круторогих тут закололи, багато свиней, що лисніли від сала, тут на рожнах не пекли, над гефестовим полум'ям дужим, випили з батькових дзбанів багато вина іскряного. 9 ночей невідступно вони при мені ночували, поперемінно мене стерегли, і не гасло ніколи світло одне при вході в обведене муром подвір'я, друге в самім передсінку при дверях до спальні моєї. А як 10-ї ночі для мене вже пітьма запала, виламав двері я спальні своєї, підігнані щільно, вибіг і, вмить перескочивши мур, що навколо подвір'я, легко уник сторожів і служниць, що мене вартували. Втікши далеко, блукав я в широких Елади просторах, поки до втір родючої матері вівцям дістався, до можновладця Пелея. Мене він, прийнявши прихильно, так полюбив, як батько лиш любить єдиного сина в юному віці, багатих маєтків його спадкоємця. Дав і багатство мені, і густо залюднені землі. Жив я на окраю втії, керуючи людом до лопів. Виховав там і тебе я, о богоподібний Ахілле, серцем тебе полюбив, не хотів би ніколи ти з іншим сісти до спільного столу, ні дома торкнутися їжі, поки тебе не візьму на коліна і, нарізавши м'яса, не нагодую й до уст, я не притулю тобі келих. Часом, бувало, хітон ти на грудях мені заплямуєш, бризнувши трохи вином через милу незграбність дитячу. Отже, багато про тебе я дбав і трудився багато, з думкою, хай я потомства і позбавлений з волі безсмертних, саме тебе назову я, о богоподібний Ахілле, сином, щоб згубу ганебну од мене колись одвернув ти. Отже, Ахілле, приборкай свій дух гордовитий. Хай буде серце твоє не безжальне, та можна й богів ублагати,
хоч перевищують нас вони в доблесті, шані і силі, вмилостивляють їх пахощі диму й побожні моління, і узливання із жиром жертовним, як ревно благає ласки людина, хоча помилилась вона й завинила. Доньки бо є у Зевеса великого, літи благання, в зморшках обличчя кульгаві, з очима, що зиркають скоса. А ті нестямі услід вони заклопотано ходять. А та ж є дуже і на ноги проворна, то їх набагато випереджає і цілу, кругом оббігаючи землю, шкодить людям, а літи стають їм тоді в допомозі. Той же, хто Зевсових дочок, зустрівши їх, пошанує, матиме поміч одних. Вони молитви його вчують. А як откине од себе зневажливим словом, одмовить, з ревним благанням до Зевса Кроніона літи підступлять, Ату, щоб слідом послав, отплатити зухвальцю бідою. Отже, Ахіле, і ти вияви Зевсовим донькам належну шану, як звикли їх всі шанувать благородні душею. Якби дарів не приніс тобі, не обіцяв їх надалі, син Атрея і досі, в лютому гніві затятий, я й не просив би тебе обурення власне відкинуть і захистити Ахеїв, що вельми того потребують. Але й тепер він багато дає і вперед обіцяє, кращих мужів посилає до тебе із ревним благанням, обраних з-поміж ахейського люду і тобі найлюбіших, серед аргеїв. Отже, ні мови їх, ані приходу не зневажай, хоч досі і гнівався ти справедливо. Чули не раз ми про давніх мужів, про героїв, укритих славою. Інколи лютому гніву й вони піддавались, вмилостивляли дарунками їх, умовляли словами. Трапилось це, пам'ятаю, давно, й, може, вам воно, друзі, не новина, але все, як було, я б хотів розказати. Бій між куретів точився і між войовничих етолян. Нищили круг Калідона вони одні одних завзято. Мужньо етоляни свій Калідон боронили прекрасний. Знищить його намагались курети ареєм натхненні. Лихо оце Артеміда наслала їм золотошатна. Гнівна за те на етолян, що жертви з плодів свого саду їй не приносив Ойней. Всім богам він палив гекатомби, їй лише, доньці великого Зевса, не дав він нічого. Чи не подумав, чи, може, забув, але гріх був великий. Гнівом охоплена, Зевса самого дочка стрілометна, дикого з хащ лісових білоіклого вепра наслала. Шкоди багато кабан цей тоді заподіяв для саду, попідривав і на землю звалив дерев він багато разом з корінням міцним і цвітом на них яблуневим. Вепра того все ж нарешті убив Мелеагр, син Ойнея, силу силенну мисливців з околишніх міст назбиравши разом з їх псами. Малим бо гуртом цього звіра не взяти. Тож не один через нього
на вогнище ліг смутковійне. Розрух і зваду велику богиня тоді учинила поміж куретів хоробрих і духом великих етолян. Все за ту голову вепра і укриту щитиною шкуру. Поки брав участь в бою Мелеагр, Ареєві любий, доти куретам доводилось зле, поза мурами міста їм не вдавалось утриматись, хоч і було їх багато. Враз огорнув Мелеагра могутнього гнів, що у грудях дух забиває часами й мужам, які мислять розумно. Серцем розгнівався він на матінку рідну Алтею, і до Клеопатри прекрасної, жінки подався своєї, що від стрункої Марпеси Евена дочки народилась, та від Ідея з усіх на землі найсильнішого мужа. Тож, не вагаючись на владаря Аполлона самого, цей за дружину струнку наважився лука підняти. Батько і мати поважна тоді почали в своїм домі звати дочку Алкіоною, в пам'ять про дні, коли мати, терплячи долю лиху Алкіони, стражденної пташки, тяжко ридала, як Феб Аполлон її вкрав дальносяжний. Гнівом пекучим повитий лежав Мелеагр у дружини. Був він на матір лихий, за прокльони. У горі на нього помсту богів за убитого брата вона закликала. Впавши навколішки, груди, вмиваючи слізьми гіркими, довго у землю, що живить людей, вона била руками. Довго Аїда самого благала й страшну Персифону смерть її сину послати. І Ерінія, в пітьмі блуденна, серцем жорстким невблаганна, почула її із Еребу. Крики від брам Калідона тоді залунали, і гуркіт мурів руйнованих до Мелеагра старшини етолян найповажніших послали жерців із благанням подати захист, та ще й нагороду велику йому обіцяли. Де й народючіший ґрунт на всій Калідонській рівнині мав він найкращу дільницю, угій 50 собі взяти. У виноградних садах красувалась одна половина, і половина гуляла для орного поля придатна. Довго просив його й старець Ойней, сивочолий комонник. Вийшовши перед поріг його високоверхої спальні, в двері зачинені стукав, уклінно звертався до сина, довго й сестри просили, і мати благала поважна. Він же ще більше затявся. Його також друзі просили, з-поміж усіх найвірніші йому, найдорожчі для нього. Та гордовитого серця у грудях схилить не здолали. Поки ударами спальню і мурів товстих не схитнуло, поки не вдерлись курети і не запалили пожежі. Стала тоді із плачем Мелеагра дружина благати, вбрана ошатно, про всі повідаючи мужеві лиха, що зазнає їх весь люд у захопленім ворогом місті. Ріжуть нещадно мужів, вогнем спопиляють оселі, гарно вбраних жінок із дітьми у полон забирають. Серцем обурився він, про жахливі почувши події,
і кинувся в бій, одягнувши на себе осяйливу зброю. Так він загибелі день одвернув од людей етолійських, серця послухавши свого. Дарунків йому ж не давали, гожих і щедрих, загибель од люду і так одвернув він. Ти ж не тримай цього в думці, нехай богове інакше мисль твою, любий, спрямують, бо від кораблів, що палають, важче біду одвернути. Отож, подарунки прийнявши, з нами виходь, як Бога тебе пошанують ахеї. А як пізніш, без дарів, до вбивчого бою ти вступиш, шани такої не матимеш, ворога хоч би й відбивши. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: Феніксе, паростку Зевсів, дідуню старенький, не треба шани цієї мені. Вшанований Зевсом я досить. При кораблях крутобоких мене збереже він, допоки вистачить в грудях дихання й носитимуть любі коліна. Ще тобі інше скажу я, а ти заховай в своїм серці. Духу мого не бентеж наріканням та слізьми гіркими, щоб догодити Атріду. Його ти любить не повинен, щоб ненависним не стати мені, що люблю тебе дуже. Краще б зі мною тому досаждав, хто мені досаждає. Влади державної нарівно і шани прийми половину. Ці хай із вістю йдуть до Атріда, а ти залишайся. Переночуєш на ложі м'якому. Удосвіта ж завтра ми поміркуєм, додому пливти нам чи тут залишатись. Мовивши це, він Патроклові мовчки моргає бровою, Феніксу постіль вигідну стелить, щоб швидше з намету вийти усі здогадались. Озвався тоді богорівний син Теламона Еант, і слово таке до них мовив: «О, Лаертіт богорідний, удатний на все Одіссею, будемо йти, мети, бо розмови шляхом цим, здається, не досягнути. Треба Данаєм тепер якнайшвидше відповідь цю сповістить, хоч на добре вона й не виходить. Досі ж її дожидають вони, а Ахіл прутконогий диким шаленством свої гордовиті наповнює груди. Надто жорстокий він, приязні друзів своїх не шанує, що на швидких кораблях його нею усі визначали, серцем безжальний. Навіть і той, в кого брата убили, винагороду приймає, так само, як батько за сина. Викуп сплативши великий, лишається вбивця в народі. Той же, хто взяв його, мстивий, свій дух і своє гордовите серце вгамовує. Тільки у груди тобі незмиренну вклали богове злобу, і тільки задля однієї дівчини. Ми ж їх аж 7, та й найкращих тобі обіцяли, і інших дарунків багато. То стань же і ти лагідніший, хоч би, шануючи дім свій, прийшли під твою ми покрівлю, послані людом данайським, готові тебе відзначити приязню й дружбою щирою більше, ніж інші ахеї. Відповідаючи, мовив
до нього Ахіл прутконогий. Телемоніде Еанте, керманичу люду божистий. Все тут, здається мені, цілком від душі, говорив ти. Та розривається серце од гніву, лише-но згадаю, як син Атрея зневажив мене перед військом аргеїв, так наче був би я зайда якийсь чи приблуда нікчемний. Отже, вертайтесь назад і звістіть йому у відповідь от що. Я не раніше про участь у битві помислю кривавій, ніж син Пріама великого розумом, Гектор божистий, до кораблів мірмідонських і наших наметів підійде, та поубиває аргеїв і знищить вогнем кораблі їх. Перед наметом моїм і чорним човном, сподіваюсь, Гектор од бою хоч як його хотів би утриматись мусить. Так він промовив, і кожен з дводонного келиха зливши в жертву богам, пішов до човнів на чолі з Одіссеєм. Товаришам тоді зразу Патрокл наказав і служницям Феніксу постіль вигідну в шатрі постелить якнайшвидше. Постіль, як він наказав, постелили слухняно служниці, груна м'які килими і тонкотканні льняні простирадла. Ліг на тім ложі старий дожидать на Еос богосвітлу. Сам же Ахіл вглиб намету місткого пішов спочивати. Поруч із ним приведена з Лесбосу жінка лежала, Форбан та юна дочка, Діомеда, ставна й краснолиця. Проти Патрокл спочивав, біля нього лежала і Фіда, діва струнка, що йому Ахіл дарував богосвітлий, Скірос узявши стрімкий, владаря Еніея оселю. Щойно вернулися ті до наметів державця Атріда, келихи злотні піднявши, їх стріли синови Ахеїв, і почали один перед одним розпитувать пильно. Перший питати почав володар мужів Агамемнон. Що ж, розкажи, Одіссею, прославлений, гордість Ахеїв, хоче він згубний вогонь від наших човнів одвернути, чи відмовляється, й гнів йому й досі ще сповнює груди? Відповідь мовив незламний в біді Одіссей богосвітлий. Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон, гніву свого він не хоче згасити, і навіть ще більше сповнився люттю й тебе, і дарунки твої відкидає. Каже, що сам ти повинен з аргеями разом подумать, як із біди кораблі і народ врятувати ахейський. Ще й нахваляється завтра, як тільки-но блисне світанок, добре оснащені в море спустить кораблі крутобокі. Він і іншим ахеям порадив те саме зробити, швидше додому пливти, кінця бо високої Трої не дочекатися вам. Над нею бо Зевс громовладний руку свою розпростер, і люд її духом піднісся. Мовив він так. Це підтвердять і ті, що ходили зі мною, мужній Еант, і з ним окличників двоє статечних. Фенікс же сивий, Пелідом запрошений, там залишився, щоб в кораблях його завтра до рідного їхати краю, як побажає того. Силоміць же його не вестиме. Мовив він так, і мовчки
те слухали всі нерухомо. Подиву повні, велика бо сила була в його слові. Довго у смутку безмовно сиділи синове ахейські. Зрештою все ж обізвався тоді Діомед гучномовний. Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон, краще б ти вже не просив бездоганного сина Пелея, стільки дарів обіцявши. Занадто й без того він гордий. Нині ж ти сповнив йому ще більшою гордістю серце. Але облишмо його. Як хоче, нехай собі їде. Чи залишається? Вирушить в бій він тоді, як у грудях серце накаже йому, або хтось із богів спонукає. Ну, бо послухайте, що я скажу, та й усі так зробімо. Спати лягаймо тепер, їдою й вином вдовольнивши любого серця потребу, від них бо й снага й відвага. Завтра ж, коли заясніє прекрасна Еос розоперста, перед човнами швиденько збери і комонних, і піших, словом додай їм одваги й виходь серед перших до бою. Мовив він так, і схвально ту слухали мову державці. Подиву повні от слів Діомеда в покірника коней. Потім богам узливання, вчинивши, пішли до наметів, де полягали нарешті сну споживати дарунки. Пісня 10. Долонія. Вчасто й біля кораблів своїх інші вожді всеахейські, лагідним сном переможені, спали всю ніч до світанку. Лиш Агамемнона, сина Атрея, керманича люду, сон не потішив солодкий, думки бо його хвилювали. Як гримотить блискавицями муж пишнокосої Гери, зливу рясну посилаючи з неба, чи бурю із градом, чи хуртовину, коли сніговієм засипле він ниви, чи коли пащу ненатлу війни на людей роззявляє, так з глибочині грудей безнастанно зітхав Агамемнон, з тугою в серці, аж нутрощі в нього усі тріпотіли. Погляд свій пильний не раз на Троянську він кидав рівнину, з вогнищ численних дивуючись, палених під Іліоном, звуків сопілок і флейт, із гомону й шуму людського. А на свої кораблі, як погляне й на лави Ахеїв, пасмо волосся з чола свого з коренем рвать починає, вгору до Зевса підносячи і гордим стогнучи серцем. От яке, зрештою, рішення визнав Атрід за найкраще. Передусім поспішати до Нестора, сина Нелея. Може, удвох пощастить їм придумати слушну пораду, як від Данаїв усіх неминучу біду відвернути. Встав він з постелі своєї і, груди хітоном покривши, гарні сандалії, потім до ніг прив'язав він лискучих, зверху на плечі накинув ще лева огнисто-рудого, шкуру, що п'ят досягала, взяв списав могутню правицю. І Менелая також охопила тривога, не сходив сон і йому на повіки. Боявся, бо він, щоб аргеї не потерпіли, вони крізь водні простори до Трої перепливли задля нього, щоб сміло війну розпочати. Передусім на спину широку нап'яв він смугасту барсову шкуру, потім
На голову міцно насунув мідний шолом і з списа узяв у могутню правицю. Вирушив він, щоб брата збудити, який над аргейським людом володарем був, і як Бог мав пошану в народі. Біля корми корабля він застав його, зброю на плечі той одягав причудову, і братові дуже зрадів він. Перший до нього звернувся тоді Менелай гучномовний. «Нащо, мій любий, так вирядивсь ти? Чи не хочеш заслати товаришів до троян у розвідку? Та дуже боюсь я, що не наважиться, мабуть, ніхто поміж них на цей подвиг. Потай самому в розвідку до стану ворожого вийти ночі божистої, надто відважного був би він серця». Відповідаючи, мовив владущий йому Агамемнон. «Треба й мені, і тобі, Менелаю, о паростку Зевсів, доброї ради, як захистить, врятувати аргеїв і кораблі їх, коли так змінилося Зевсове серце. Більше бо серцем своїм уподобав він Гектора жертви. Ще я не бачив такого ніде і не чув, щоб людина протягом дня одного, а вже стільки жахів спричинила, скільки їх Гектор завдав, улюбленець Зевса, Ахеям, сам власноручно, хоча ні бога він син, ні богині. Справ натворив він таких, що довго й придовго аргеї їх не позбудуться. Лиха він стільки накоїв Ахеям. Тож біжи но мерщій і поклич з кораблів крутобоких і до Менея з Еантом. Я ж богосвітлого кинусь Нестора з ложа піднять. Чи не згодиться він завітати сам до побожних загонів сторожі і дать їм накази? Будуть вони його слухать радо, начальник бо варти, син його разом з вождем Меріоном, супутником вірним і до Менея. Ми їм доручили очолить сторожу». У відповідь мовив до нього тоді Менелай гучномовний. «Що ж бо ти словом своїм порадиш мені і накажеш? Чи залишатися з ними і твого дожидати приходу, чи, передавши доручення, знову назад повернутись?» Знову промовив до нього володар мужів Агамемнон. «Там залишайся, а то один з одним ми ще розминемось, в пітьмі блукавши, багато доріг є у нашому стані. Ішовши, усіх окликай, наказуй усім, щоб не спали, мужеві кожному батька, ім'я, називаючи й роду, кожному шану віддай, душею не будь веледумний, треба й самим потрудитися нам. Ці на плечах тяготи, видно, з народження нашого Зевс нам призначив носити». Мовивши так, він з напуттям тоді відпустив свого брата, сам же до Нестора швидко подався керманича люду. Старця знайшов під наметом біля кораблів чорнобоких. В ложі м'якому зброя оздобна при ньому лежала, щит, два списи його гострі, і шолом, що виблискував ясно. Поруч і пояс барвистий лежав, надягав його старець, до мужезгубного бою вести, виряджаючись лави воїв своїх. Смутливій, бо старості ще не піддався. Спершись на лікоть на ложі і голову трохи підвівши, він до Атріда звернувся і став його словом питати: «Хто ти й чого тут блукаєш? По табору, між кораблями, в темряві ночі, коли усі люди давно спочивають? Мула, що десь заблукав? Чи товариша свого шукаєш? Мовчки сюди не підходь, озовися, чого тобі треба?»
відповідаючи, мовив володар мужів Агамемнон: «Несторе, сину Нелея, велика є слава Ахеїв. Ти Агамемнона бачиш, Атріда, якого обтяжив Зевс над усіх тягарем турбот безнастанних, допоки вистачить в грудях дихання й носитимуть любі коліна. Так я блукаю, бо сон нездоланний мені на повіки ще не лягав. Війною журюсь я й нещастям Ахеїв. Страшно боюся за долю Данаю. Мій дух непохитний твердість утратив. Я повен тривоги, і серце готове вискочить геть із грудей, і тремтять мої пружні суглоби. Як і тебе щось турбує, бо сон і до тебе не сходить, то обійдімо сторожу, і разом побачим на місці, чи не знесилила воїв утома тяжка і дрімота, чи не поснули вони, забувши обов'язки варти. А вороги ж недалеко, і зовсім того ми не певні, чи не намислять вони серед ночі на стан наш напасти. Мовив до нього у відповідь Нестор, їздець староденний: сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон. Задуми, мабуть, не всі, на які сподівається Гектор, виповнить Зевс велемудрий. Ще більшого лиха, гадаю, згодом зазнати завдасть, коли славний Ахіл богосвітлий любе серце своє від гніву тяжкого відверне. Радий з тобою піти я. Ходімо ж, розбудимо інших, славного списом своїм Діомеда, також Одіссея, з ними й Еанта, швидкого і могутнього сина Філея. От якби згодився ще хтось піти і до нас запросити і до Менея вождя, і подібного богу Еанта. Їх кораблі так далеко стоять, аж із самого краю, а Менелаєві, хоч і люблю я його, і шаную, все ж докорю, і хоч розсердися, ти не сховаю від тебе. Спить собі він, а тебе одного залишає трудитись. Треба було б між старшини сьогодні й йому потрудитись. Всіх ублагати нестерпна, бо скрута нам нині настала. Знову промовив до нього володар мужів Агамемнон: старче, полаять його, іншим часом я й сам попросив би. Часто бо дляється він, і не дуже то хоче трудитись, не через лінощі навіть, або нерозсудливий розум. Дивиться все він на мене, щоб я починав, дожидає. Нині ж прокинувся раніше, і перший прийшов він до мене. Кликать послав я його саме тих, що про них говорив ти. Але ходім, застанемо, мабуть, ми їх біля брами, серед сторожі, там бо усім і сказав я збиратись. Мовив до нього у відповідь Нестор, їздець староденний. А коли так, то ніхто із аргеїв його не осудить. Кожен послухає те, що велітиме він чи накаже. Так, відповівши Астрідові, і груди хітоном покривши, гарні сандалії потім до ніг прив'язав він лискучих, зверху ж великий з тканини подвійної плащ пурпуровий він на плече пристебнув, пухнастою шерстю покритий, списа міцного узяв, окутого гострою міддю, і до швидких одійшов кораблів міднозбройних Ахеїв. Першим тоді Одіссей, що Зевсові мудрістю рівний, з сну розбудив опівнічного Нестор, їздець староденний, криком гучним, аж до серця дійшов йому звучний той голос. Вийшов з намету свого Одіссей і озвавсь до прибулих:
Що це по табору бродите, ви тут поміж кораблями, ночі божистої? Що за потреба сюди привела вас? Мовив до нього у відповідь Нестор, їздець староденний. О, Лаертід богорідний, удатний на все Одіссею, ти вже не серця, велике, бо горе спіткало Ахеїв. Разом ходімо й вождів, ще розбудимо інших, щоб спільно радити раду, тікати нам звідси чи битися далі. Мовив він так. До намету вернувсь Одіссей велемудрий, щит свій оздобний накинув на плечі і рушив за ними. До Діомеда пішли, і знайшли вони сина Тідея, збройного біля намету свого. Там спали навколо товариші, в головах щити постеливши, списи їх поруч у землю повтикані, прямо стояли, й далеко сяяла мідь їх, мов блискавка Зевсова. Спав поміж ними сам Діомед, розстеливши шкуру бика польового. Під головою у нього лежав килимок світлобарвний. Став біля нього й збудив його Нестор, їздець староденний, злегка ногою торкнувши, та лаять почав і корити. Сину Тідея, вставай! Чи будеш всю ніч отак спати? Може, не чув, що трояни уже на узвищі рівнини, близько від наших човнів, і лиш простір вузенький між нами? Мовив він так, і від сну Діомед тої ж миті прокинувсь, і, до старого звертаючись, слово промовив крилате. Ну ж і завзятий ти, старче, спочинку не знаєш ніколи. Чи не знайшлось би чимало й молодших від тебе Ахеїв, що обійшли б увесь табір і нишком от сну побудили наших державців? Та надто вже ти непохитний, мій старче. Знову до нього озвавсь тоді Нестор, їздець староденний. Слушно усе це сказав ти, мій друже, і цілком справедливо. Є бо у мене сини бездоганні, багато я маю воїв одважних, знайшлось би, кому полководців скликати. Але занадто велике нещастя спіткало Ахеїв. Нині на гострому лезі меча їх тримається доля. Злої загибелі чи порятунку чекати Ахеям. Але ж іди та Еанта швидкого і сина Філея сам розбуди. Ти ж молодший, якщо вже мене так жалієш. Мовивши так, на плечі накинув з рудого він лева шкуру, що п'ят досягала, і списа узяв у правицю. Встав він і зразу ж пішов, і привів, розбудивши державців. От позбирались вони і опинилися серед сторожі та незаснулих начальників тої сторожі застали, в повнім озброєні всі, на місцях недріманно сиділи. Так, наче пси, неспокійно овець стережуть у кошарі, дикого звіра безстрашного вчувши, що крадеться лісом з нетрів гірських до отари, та гамір тривоги здіймають серед собак і людей, і сон од усіх одбігає. Так же дрімота сповік, і сон нездоланний одбігли в тих, що на варті були тої ночі страшної. Невпинно в пітьму вдивлялись вони, чи не йдуть по рівнині трояни. Дуже зрадів, їх побачивши, старець, і став бадьорити, і, до сторожі звертаючись, слово промовив крилате. Так стережіть, мої діти, кохані, звабливому снові не піддавайтесь, не даймо троянам із цього радіти. Так він промовив, і рів перейшов, а за ним поспішили вслід і Аргеїв вожді, що закликав він їх на нараду.
Був серед них Меріон, і Нестора син благородний теж був на спільну нараду. Самі їх вожді запросили. Через глибокий той рів, перейшовши, вони посідали в чистому полі, де від полеглих було іще вільне місце. Відтіль бо назад повернув неподоланий Гектор, сіючи згубу аргеям, аж поки їх ніч не покрила. Там посідали вони і почали між собою розмову. Перший почав тоді мовити Нестор, їздець староденний. Друзі, невже поміж вами немає відважного духом, хто б до зухвалих троян наважився нишком пробратись в стан їх, щоб між ворогів захопити когось наодинці або розмову підслухать, яку серед воїв троянських, що замишляють вони, чи тут залишатися й далі мають біля кораблів недалеко, чи всі незабаром в місто вернутись збираються, воїв здолавши ахейських. Міг би розвідати це він і потім до нас повернутись цілий, здоровий, і мав би по всім піднебессі велику славу в людей, ще й коштовні. Одержав би він подарунки. Кожен з державців, що владу на цих кораблях обіймають, подарував би вівцю йому, чорну з маленьким ягнятком при материнському вим'ї. Скарбів цьому рівних немає. Бажаним гостем він буде на учтах і бесідах наших. Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо. Врешті до них обізвався тоді Діомед гучномовний. Несторе, серце відважне, і дух мій мене спонукає в табір таємно пройти до троян зловорожих, що звідси так недалеко, але якби й інший пішов хто зі мною, певності більше було б і відваги у кожного в серці. Вдвох, коли разом ідуть, то хтось із них перший намислить щось корисніше, коли ж він самотній, то щоб не намислив, думкою він повільніший, і всі його заміри слабші. Мовив він так, і багато хто хотів би піти з Діомедом. Хотіли обидва Еанти, ці віддані слуги Арея. Хотів Меріон, дуже хотів того Несторів син благородний. Хотів Менелай, син Атрея, загостреним списом славетний. Хотів Одіссей, у нещастях незламний, пройти у троянський табір. Він завжди, бо серцем до дій поривавсь дерзновенних. Врешті озвався тоді володар мужів Агамемнон. О, Діомеде, Тідіде, для серця мого найлюбіший, вибери мужа в супутці, якого ти сам побажаєш. Кращого з-поміж присутніх знайшлось бо охочих багато. Не допусти соромливості зайвої, щоб сміливіший хтось залишився, а слабшого взяв ти з незручності тої. Навіть на рід не зважай, хоч би був би той рід найзнатніший. Мовив він так, а боявсь за русявого він Менелая. Знову тоді Діомед промовив до них гучномовний. Раз дозволяєте ви обрати супутця самому, як про божистого я забув би тоді Одіссея, серцем відважний своїм, і духом він мужнім незламний, в різних трудях, бо його полюбила Паллада Афіна. От як зі мною він піде, то навіть
З вогню ми обидва вернемось цілі й здорові. Він все передбачити вміє. В відповідь мовив незламний в біді Одіссей богосвітлий. Сину Тідеїв, мене не хвали і не гань ти занадто. Добре, бо знають аргеї оте, що тут ти говориш. Але ходім, вже кінчається ніч, недалеко світанок. Зорі все далі спливають, і ночі дві довші частини вже проминуло, одна лиш третина її залишилась. Мовлячи так, почали надягати озброєння грізне. Меч двоєсічний тоді віддав Фрасімед войовничий, сину Тідея, біля корабля той лишив свою зброю, дав йому й щит і покрив йому голову щільно шоломом, з ременю шитим, без гребеня і гриви, що зветься, звичайно, плоский шишак. Юнаки свої голови ним захищають. Дав Меріон Одіссею свій лук, та іще й сагайдак свій, дав йому й меч, і покрив йому голову щільно шоломом, шитим із шкіри. Всередині був з багатьох ремінців він, сплетений міцно, а зверху майстерно скріплявся рясними низками білих зубів срібноіклого вепра, що густо бігли туди і сюди. За підкладку була в них повстина. Викрав шолом той Автолік, давно ще колись з Елеона, мури міцні зруйнувавши в Амінтора, сина Ормена. В Скандію він кіферійцю віддав його Амфідаманту, Амфідамант дарував його молу на пам'ять, як гостю, той же носить його сину, своєму віддав Меріону. Голову став цей шолом покривати тепер Одіссею. А як обидва вони одягнули озброєння грізне, рушили в путь, залишивши на місці всю іншу старшину. Чаплю тоді правобіч їм послала Паллада Афіна близько дороги, але не могли вони бачить очима птаха у темряві ночі, лиш клекіти здалеку чули. Чаплі зрадів Одіссей і молитись почав до Афіни: «Зглянься, о Зевса, егідодержавного доню, ти завжди допомагаєш мені у трудах, не ховаюсь від тебе. Де б я не йшов, а сьогодні мені особливо потрібна ласка твоя. Дай зі славою до кораблів нам вернутись, діло велике зробивши, що в пам'ятку буде троянам». Другий молитись до неї почав Діомед гучномовний: «Зглянься й на мене, великого Зевса незборена доню. Будь при мені, як при батьку була богосвітлім Тідеї, в дні, коли у Фіви послом Ахеї його посилали. Біля Асопу ріки, міднозбройних лишивши Ахеїв, сам він із приязним словом тоді до Кадмеїв подався у Фіви. Вертаючись подвиги, він учинив надзвичайні з ласки твоєї, богине, і твоїй завдяки допомозі. Допоможи ж бо й мені, і ласкаву подай оборону, широколобу ялівку в жертву тобі принесу я. З назимків, що під ярмо їх іще не приводили люди, позолочу лиш їй роги, і тобі принесу її в жертву». Так помолились вони. Їх почула Паллада Афіна. А закінчивши молитву до доньки великого Зевса, рушили в путь, як два леви, вони серед темряви ночі, через побоїще
трупи, і зброю, і кров почорнілу. Та не дозволив заснути проте й войовничим троянам Гектор. Усю поскликав він на збори військову старшину. Скільки б було там троянських вождів і порадників люду. Скликавши всіх таку, він подав їм розумну пораду. Хто з-поміж вас за дарунок великий погодиться певне діло вчинити, а матиме він визначну нагороду. Дам йому повіз і пару з могутніми шиями коней, кращих, які на швидких кораблях ми спіткали б ахейських. Може, хто знайде відвагу, ще й славу при тому здобуде, до кораблів безстрохідних пробратись і потай розвідать, охороняють швидкі кораблі вони, як і раніше, чи вже приборкані рук наших силою, тільки про втечу радяться поміж собою, і варти нічної не хочуть більше виконувати, втоми вагою пригнічений тяжко. Мовив він так, і мовчки те слухали всі нерухомо. Серед троян був Долон, окличника парость Евмеда. Богобоязного мав він і золота, й міді багато, з вигляду дуже негарний, зате був на ноги проворний. В батька свого серед дочок 5 він єдиним був сином. Він із таким до троян і до Гектора словом звернувся. Гекторе, серце відважне, і дух мій мене спонукає до кораблів бистроходних пробратись і все там розвідать. Тільки раніш піднеси своє берло й мені поклянися, що подаруєш мені колісницю, оздоблену міддю, з кіньми баскими, які бездоганного носять Пеліда. Буду немарний відвідач я, понад твоє сподівання, через увесь боятабір пройду, аж поки дістанусь до кораблів Агамемнона, де позбиралась старшина радити раду, тікати їм звідси чи битися далі. Мовив він так, а Гектор взяв берло у руки й поклявся. Гери муж громоносний, сам Зевс мені свідком хай буде, їздить ніхто із троян на тих конях не буде, крім тебе. Що лиш один ти на них, запевняю я, будеш пишатись. Мовив він так, і хоч марно поклявсь, а Долона упевнив. Цей же, на плечі не гаючись, гнутого лука закинув, зверху, крім того, закутався шкурою сірого вовка, шапку тхореву надів і гострого списа узявши, до кораблів свого табору рушив, але повернутись від кораблів йому з вістю до Гектора вже не судилось. От, залишивши свій табір, із юрмами воїв і коней, він по дорозі пішов, та його спостеріг незабаром вождь Одіссей богорідний, і так Діомедові мовив: «Хтось, Діомеде, підходить до нас от троянського стану. Чи не до наших швидких кораблів це підглядач таємний? Чи із полеглих на полі він хоче озброєння зняти? Даймо спершу йому по рівнині, нас трохи минувши, далі пройти, а потім, накинувшись разом раптово, схопим його. А як він обжене нас ногами пруткими до кораблів, увесь час його будем від стану тіснити, грозячи списом, щоб він не спромігся до міста умкнути».
Так, розмовляючи, нишком між трупів вони край дороги вдвох заховались, а він перебіг повз них необачний. А як пройшов уже стільки, як мули проходять у плузі, не зупиняючись, мул від вола, бо придатніший завжди глибоко плуга важкого тягти по неораній ниві, кинулись слідом удвох. Він спинився був, тупіт почувши, з думкою в серці, що друзі і строї його здоганяють, щоб за наказом від Гектора в табір його завернути. Ті вже, як списом докинуть, од нього були або й ближче. Раптом збагнув він, що то вороги, і кинувсь чим дужче геть утікати. Вони ж у погоню за ним подалися. Наче два пси гострозубі, досвідчені в ловах мисливських, оленя гонять чи зайця, полюючи їх безустанно у лісовій гущині, із зойками ті утікають. Так син Тідеїв удвох з Одіссеєм, городоборцем, відступ долону відрізавши, гнали його безустанно. До кораблів, утікаючи, мав він уже заховатись серед сторожі, коли ті дідові славна Афіна сил додала, щоб не мовив ніхто з міднозбройних ахеїв, ніби він перший Долона здолав, той бо другим з'явився. Списом своїм замахнувшись, гукнув Діомет премогутній: «Стій, а то списа я кину, і тоді вже, гадаю, недовго ждати тобі від моєї руки неминучої смерті». Мовив цей списа у нього, метнув він та схибив навмисно. Спис прилетів гостролезий над правим плечем його й тут же в землю уп'явся. З переляку спинився він, щось став белькотати, дрожем охоплений, увесь аж зуби йому цокотіли, зблід от перестраху. Ті ж задихані врешті підбігли і міцно за руки вхопили. Він, слізьми вмиваючись, мовив: «Не вбивайте мене, відкуплюся. Багато в нас дома золота, міді й заліза, що так його важко кувати. З радістю батько мій викуп за мене вам дасть незлічений. Тільки б почув, що живий, на човнах я лишився ахейських». Відповідаючи, мовив йому Одіссей велемудрий: «Будь спокійний, нехай тебе думка про смерть не бентежить. Ти мені от що скажи, та розказуй одверто і щиро. Що ти блукаєш отут, по табору, між кораблями, у темряві ночі, коли усі люди давно спочивають? Може, з полеглих на полі ти хочеш озброєння зняти? Може, від Гектора посланий ти роздивитися потай між кораблів крутобоких? Чи власним ти посланий серцем?» В відповідь мовив Долон, і коліна у нього тремтіли. Багатьма обіцянками звів мене з розуму Гектор. Подарувать обіцяв колісницю, оздоблену міддю, з однокопитими кіньми, славетного сина Пелея, і наказав мені в темряві ночі, що швидко минає, близько пройти до ворожих мужів і потай розвідать, охороняють швидкі кораблі вони, як і раніше, чи вже приборкані рук наших силою, тільки про втечу радяться поміж собою, і варти нічної не хочуть більше виконувати, втоми вагою пригнічені тяжко. Так, усміхнувшись, йому відповів Одіссей велемудрий: «Справді, бо серце твоє великих дарів забажало. Коней баских Еакіда
відважного, їх бо не сила смертним приборкати людям, або запрягти в колісницю всім, крім Ахілла, якого безсмертна родила богиня. Ти мені от що скажи, та розказуй одверто і щиро. Гектора, де ти, йдучи, залишив поводатаря люду? Де його зброя лежить бойова? Де поставлено коней? Де у троян вартує сторожа і де спочиває? Що замишляють вони? Чи тут залишатися й далі мають біля кораблів недалеко, а чи незабаром в місто вернутись збираються, воїв здолавши ахейських? Відповідаючи так, промовив Долон, син Евмедів: все це по правді тобі розкажу я одверто і щиро. Скликав таємно старішин усіх і порадників Гектор радити раду аж біля надгроб'я божистого Іда, далі від шуму. А варти, якої питав ти, герою, власне, немає окремої, щоб стерегти увесь табір, а при вогнях, що в потребі своїй розпалили трояни, стану пильнують вони, і один одного всі окликають, щоб не заснути. Одні лиш славетні союзники їхні сплять, доручивши троянам спокою свого пильнувати, бо ні дітей поблизу, ні дружин тут їхніх немає. Відповідаючи, мовив йому Одіссей велемудрий: як же союзники сплять, і трояни в покірники коней? Разом чи нарізно? Все говори, щоб я знав достеменно. У відповідь знову до нього промовив Долон, син Евмедів: все це по правді тобі розкажу я одверто і щиро. Понад затокою кари стоять криволукі пеони, далі лелеги, кавкони, за ними пелазги божисті, а біля тімбри лакіян, загони, місян гордовитих, ще й конеборних фрігіян, а далі меонів комонних. Але навіщо про кожен загін вам питати окремо? Хочете ви до троянського стану пробратись таємно? Та он поодаль од інших фракійці недавно прибулі, а на чолі у них Рес, державець їх, син Ейонея. Бачив чудових на вигляд, як коней його величезних, снігу біліші вони, бистротою до вітру подібні, злотом і сріблом оздоблена в нього уся колісниця, ще й золотеє озброєння, пишне, аж глянути любо, він із собою привіз, але не мужам смертородним, тільки безсмертним богам те озброєння личить носити. Отже, тепер мене до кораблів поведіть бистрохідних. Чи залишіть мене тут, окови наклавши безжальні, щоб, повернувшись, могли ви наочно самі перевірить, правда все те, що я вам говорив тут, чи, може, неправда? Глянув на нього з-під лоба і сказав Діомет премогутній: хай не спадає, Долоне, на думку тобі врятуватись, вісті нам цінні подавши, коли вже до рук нам потрапив. Тільки ми пустим на волю тебе і назад відішлемо, згодом і знов до швидких кораблів ти повернеш ахейських, щоб підглядати таємно, чи стати до бою одверто. А як рукою моєю подоланий дух ти свій спустиш, то вже ніколи шкоди не зможеш завдати аргеям.
Так він сказав. Рукою той грубою хотів доторкнутись до підборіддя й благать. Діомед же, мечем замахнувшись, вдарив у карк посередині й м'язи обабіч розкраїв. Щось бурмотів він іще, коли в пил голова покотилась. Зразу ж вони й зняли з голови його шапку тхореву, вовчу зняли з нього шкуру, і лука тугого, і списа. Високо вгору усе це підняв Одіссей богосвітлий, славній Афіні, що здобич дарує, і так їй молився. Щасна богине, будь з даром оцим між богів олімпійських, першу тебе призиватимем завжди, а ти ще сьогодні нас проведи до фракіян, їх коней і місць опочинку. Так говорив він і високо, здобич піднявши, повісив на тамарисковий кущ і ознаку лишив тут помітну, очеретин наламавши і квітучих гілок тамариску, щоб не минуть цього місця, вертаючись чорної ночі. Далі пішли між озброєнь, калюжами чорної крові, і незабаром дістались вони до фракійського стану. Спали фракіяни втомою, гноблені, поряд їх зброя, гарна, міцна, в 3 ряди, на землі, розкладена густо, в певнім порядку, і стояли при кожному парами коні. Рес посередині спав, а коні його прутконогі, з краю припнуті ремінням, були до скоби колісниці. Вгледів його Одіссей і вказав Діомедові нишком: ось, Діомеде, той муж, і коні його прутконогі, що нам Долон про них мовив, якого ми щойно вбили. Що ж, виявляй свою силу могутню. Тепер не годиться зброєю марно стояти. Відв'язуй мерщій своїх коней або мужів повбивай, а я вже подбаю про коней. Мовив це, і сил ясноока вдихнула Тідіду Афіна. Став він рубати круг себе, і навколо лунав жалюгідний стогін мечем його січених. Кров'ю земля обагрилась, наче той лев, що проник у пітьмі в безпастушу отару кіз чи овець, і накинувсь на них, замишляючи лихо, кидався так на фракійських мужів син Тідея могутній, поки не вбив аж 12 із них. Одіссей велемудрий кожного з тих, що Тідід мечем зарубав, наздогнавши, ззаду за ногу хапав і швидко волік його набік, з думою в серці про те, щоб мерщій пишногриві коні з стану ворожого вибігли, щоб не тремтіло їх серце, як доведеться по трупах ступать, бо до того не звикли. Так син Тідея нарешті добравсь до самого державця. Рес був 13-й, в кого життя відібрав він солодке. Важко той дихав у сні, бо жахливому з волі Афіни. Над узголів'ям його тої ночі стояв внук Ойнеїв. Коней незламний відпріг Одіссей тоді однокопитих, разом зв'язав їх ремінням і гурт весь із табору вивів. Луком підгонячи, бич бо лискучий, на думку не спало, із колісниці різьбленої гарно в руки узяти.
свистом ознаку подав богосвітлому він Діомеду. Той же в ваганні стояв, яке ще зробити зухвальство. Викотить, взявшись за дишель, той повіз, де зброя лежала, гарно оздоблена, чи його винести вгору піднявши, чи в багатьох ще фракійських мужів одібрати дихання. Поки він думкою так міркував, підійшовши, Афіна стала тоді богосвітлому мовити так Діомеду: час про повернення думати до кораблів глибодонних, сину Тідея відважний, щоб не вдаватись до втечі, в разі хтось інший з безсмертних троянські загони розбудить. Мовила так, і голос богиню впізнав він одразу. Скочив на коней своїх, Одіссей же їх луком ударив, і до швидких кораблів вони вмить полетіли ахейських. Та не сліпим спостерегачем був Аполлон срібнолукий, тільки-но вгледів Афіну, що йшла за Тідеєвим сином, гнівом палаючи кинувся в натовп троян велелюдний і розбудив між фракіян порадника Гіппокоонта, славного родича Реса. Зі сну той одразу прокинувсь, глянув на місце порожнє, де бистрі стояли їх коні, воїв побачив, що корчились в муках страшних передсмертних, болісно зойкнув і кликать товариша став дорогого. Розрух і шум невимовний у стані троян учинився. Збіглися люди усі і на жахливі дивилися дії грізних мужів, що верталися до кораблів крутобоких. А як домчали туди, де ліг трупом троянський підглядач, коней швидких затримав там Одіссей богомилий, а Тідеїд тоді скочив на землю і скривавлену зброю в руки подав Одіссеєві і, скочивши знову на коней, хльоснув по них батогом, і вони залюбки полетіли до кораблів глибодонних. Було це й самим їм до серця. Нестор перший їх тупіт почув і, озвавшись, промовив: «Друзі мої, о вожді і порадники війська Аргеїв! Схиблю чи правду скажу, а душа говорить спонукає. Коней швидких тупотіння здаля моїх вух досягнуло. От якби то Одіссей удвох з Діомедом могутнім коней пригнали з троянського табору однокопитих. Тільки я страшно душею боюсь, щоб ті кращі з Аргеїв не потерпіли біди від троян в колотнечі шаленій». Мови своєї він ще не скінчив, як вони прискакали, скочили з коней на землю, і радісно всі їх вітали, правих піднесенням рук і словом, як мед той солодким. Перший почав їх розпитувать Нестор, їздець староденний. «Що ж, розкажи, Одіссею, прославлений, гордість Ахеїв, як ви цих коней забрали? Пробрались самі у троянський табір? Чи Бог який з вами, зустрівшися, подарував їх? Страшно, бо схожі вони на осяйливе сонця проміння. Маю весь час я з троянами сутички, часу не гаю. Марно біля кораблів, хоч старий уже з мене воїтель, але таких я там коней ніколи не бачив, не відав. Подарував їм вам, думаю, хтось із богів, що зустрівся. Вас бо обох однаково любить і Зевс хмаровладний, і ясноока дочка егідодержавного Зевса». Відповідаючи, мовив йому Одіссей:
велемудрий, Несторе, сину Нелея, великая славу Ахеїв, Богові легко, як схоче, того він і кращих нам коней подарувати, боги бо від нас набагато сильніші. Ті ж, про які ти питаєш, мій старче, недавно прибулі коні фракіян, вождя їх убив Діомед благородний, товаришів ще 12 із ним полководців найкращих. Біля човнів був 13-й нами убитий вивідач, той, що до табору нашого в розвідку шоломосяйний Гектор послав його й інші старшини троянського війська. Мовив це, й однокопитих зарів став прогонити коней з радісним сміхом. Пішли з ним, радіючи й інші ахеї. А як до гожого всі добулись намету ті діда, коней до жолоба скроєним добре з ременю повіддям там прив'язали, де й Діомедові коні стояли, однокопиті й солодку, як мед жували пшеницю. А Одіссей у кормі корабельній долонову зброю, скроплену кров'ю, сховав у належну пожертву Афіні. Потім обидва вони, у хвилю морську увійшовши, піт обмивали рясний, із литок, із шиї, із стегон, а як поринули в хвилю морську, от поту рясного тіло обмили вони, і в грудях серця освіжили, ще й у купелях обтесаних гладко скупались обидва, а й скупавшись оливою тіло своє намастили, і сіли обідать вони, і вино, наче мед той солодке, з повних черпали кратер, і зливання чинили Афіні. Пісня 11. Подвиги Агамемнона. З ложа Тіфона ясного підвівшись, Еос розоперста вийшла, щоб ранішнє світло нести безсмертним і смертним. Зевс же послав до ахейських човнів бистрохідних Еріду, неподоланну, що воїн знамено рукою тримала. Стала вона на чорний місткий корабель Одіссеїв, що посередині був, що скрізь її голос доходив, і до наметів Еанта, славетного Теламоніда, і до Ахіла з обох бок країв, з кораблями ставними, стали вони, на свою покладаючись мужність і силу. На корабель ступивши, гукнула богиня потужно і страшно, і кожному в серце Ахеєві буйну вдихнула силу і хіть воювати, з ворогом битись невтомно. З тої ж хвилини війна їм милішою стала здаватись, ніж до вітчизни повернення на кораблях крутобоких. Гучно й Атрід закричав, закликаючи в битву аргеїв підперезатись, і сам умідь одягнувся блискучу, спершу собі на гомілки наклав наголінники мідні, дуже красиві, срібними пряжками їх застебнувши, потім і панцир на груди свої надягнув міцнокутий, що від Кініра колись одержав, як гість у дарунок, бо аж на Кіпр до вух його чутка дійшла, що Ахеї на кораблях своїх мають пливти до далекої Трої. Тим-то він панцир той дав
щоб зробить владареві приємність. 10 на панцирі пасів було з чорносиньої сталі, з золота пасів 12, та 20 іще олов'яних, змій чорносиніх по троє, обабіч тих лад аж до шиї вгору тягнулись, мов дуги веселки, що в хмарі Кроніон сам укріпляє, як смертним людям знамення небесне. Через плече перевісив він меч, що виблискував рясно цвяшками з золота, піхва, в яку був захований меч, той срібна уся на золоченім пасі з рамена звисала, взяв і яскраво оздоблений щит свій, що тіло вкриває, дуже красивий, на нім було 10 кругів мідносяйних, а поміж ними ще 20 опуклин було олов'яних, білих, одна ж посередині ще із чорносиньої сталі. Зверху вінчала той щит голова страшноока Горгони з поглядом лютим, жах біля неї та острах стояли. Ремінь посріблений був над щитом, а на ньому звивався тілом тугим чорносиній дракон, і з єдиної шиї 3 голови в різні боки грозливо дивились у нього. Він двогребневий шолом натягнув з 4 шишаками і кінською гривою, страшно зверху вона коливалась. В руки узяв він 2 списи міцні, пооббивані міддю, гострокінчасті, а мідь їх далеко до самого неба сяяла. Лунко тоді загриміли Афіна і Гера, шану тому, хто у золотом славній владарив Мікені. Кожен з вождів візничому дав розпорядження строге, коней в належнім порядку притримати всіх біля рову і, при озброєнні повнім, самі уперед подалися пішки, й гомін невчасний щинився іще до світанку. Рову вони досягли, візничих своїх обігнавши, кінні ж неспішно йшли трохи ззаду. Лихе замішання зняв поміж ними Кронід, з ефірних висот їм криваві краплі зронивши роси. Голів бо відважних багато до глибочині Аїду збирався послати Кроніон. З другого боку із загони троян на узвищі рівнини лави єднали круг дужого Гектора, Полідаманта, коло Енея, в народі, як бога його шанували, 3 Антенора синів, Поліба, і з ним Агенора, і наймолодшого з них Акаманта, подібного богу. Гектор попереду всіх із щитом ходив рівно округлим, наче зловісна зоря, то з-за хмар прозирне на хвилину і сяє яскраво, то знову за темну сховається хмару, так же і Гектор. То він у передніх з'являється лавах, то аж у задніх накази дає. Увесь бо він міддю сяяв, мов блискавка батька, егідодержавного Зевса, наче жінці, що з кінців протилежних назустріч рядами жнуть ячмінь чи пшеницю на ниві багатого мужа, і смугою густо за ними в снопи лягає колосся, сходились так одні з одними лави троян і ахеїв в битві шаленій. Ніхто з них про пагубну втечу й не думав. Голови рівно завзяті в тій січі змагались, неначе хижі вовки вони кидались. Бачачи це, велетужна
рада була лиш Еріда, що участь у битві тій брала. Інші ж боги не втручались у неї й сиділи спокійно, кожен в домівці своїй. Стояли збудовані гарно їхні оселі на схилах схилястих ущелин Олімпу, на чорнохмарного всі водночас нарікали Кроніда, що побажав бойову дарувати він славу троянам. Це не тривожило батька богів, від інших далеко, славі радіючи власній, він в гордій сидів самотині, поглядом Трою обнявши і човни крутобокі Ахеїв, мідь, що яскраво виблискує, і тих, які гублять і гинуть. Доки світало на сході, і день розвиднявся священий, доти з обох боків сипались стріли і падали люди. В час же, як в гірному виярку, стане обід готувати муж лісоруб, як уже він, дерева рубавши високі, руки наситив свої, і дух обняла йому втома, серце ж його умліває бажанням солодкої їжі, вчасто й відвагою повні Данаї прорвали фаланги, товаришів закликаючи лунко. Вперед Агамемнон кинувся перший і вбив Біенора, керманича люду, зразу ж, а потім поклав і Ойлея, погонича коней. З коней зіскочивши, сміливо вийшов цей проти Атріда, але як кинувсь вперед, Агамемнон загостреним списом в лоб йому вдарив. Не стримав шолом його з міді важкої, спис проломив і шолом, і чоло, і всередині мозок з кров'ю змішав, і приборкав Ойлеєві напад завзятий. Кинув обох їх на місці володар мужів Агамемнон, голими грудьми світили вони, бо зняв із них зброю. Потім так само він з Іса озброєння зняв, із Антіфа, з двох Пріамідів, побічного й шлюбного сина, обидва разом були в колісниці, бо кінь в ній правив нешлюбний. Поряд же славний Антіф був, колись на галявинах Іди, де вони пасли овець, зв'язавши лозиновим пруттям, їх захопив був Ахіл, але викуп узявши, звільнив їх. Нині ж їх широковладний державець Атрід Агамемнон першого списом у груди якраз під сосочком уразив, другого вухо ударив мечем і з повоза скинув. Швидко з обох познімав бойове їх озброєння гарне, їх упізнавши біля кораблів, бо швидких ще раніше, бачив тоді він, як з Іди привів їх Ахіл прутконогий, так наче лев, що, забравшись у лігво долані меткої, легко малих її діток хапає й міцними зубами, трощить їм кості, і життя нерозквітлого їх позбавляє. Мати ж їх, хоч би й була недалеко, нічим вже не може допомогти їм сама, бо жахливим охоплена дрожем мчить стрімголов крізь дубові гаї та гущавини лісу, змилена потом уся від страшного тікаючи звіра. Так же і двом цим ніхто із троян врятуватись від смерті не допоміг, самі бо вони від аргеїв тікали. Потім Пісандр від руки його впав, і полох войовничий, мужнього серцем сини Антімаха. Колись він багато золота від Олександра узявши, дарунок блискучий, проти повернення був Єлени, вождю Менелаю. Отже синів його двох захопив владар Агамемнон, разом в одній колісниці, де вдвох вони правили кіньми. З трепетних рук їх одразу
блискучі випали віжки, коні убік понесли, як лев той Атрід до них раптом кинувсь, навколішки впавши, благали вони з колісниці: «Не убивай нас, Атріде, достойний ти матимеш викуп. Скарбу багато лежить у домівці вождя Антімаха, золота й міді й заліза, що так його важко кувати. З радістю батько наш викуп за нас тобі дасть незліченний, тільки почув, що живі на човнах ми лишились ахейських». Так, умиваючись слізьми, обоє державця благали словом солодким, та в відповідь слово гірке вони чули: «Ви, Антімаха, сини, відважного серцем, що радив, збором троян всенародним одразу ж убить Менелая, і з Одіссеєм божистим з посольством прибулого в Трою, і не допускати йому повернутись назад до Ахеїв. Отже, за батькову підлість ганебну і поплатитесь нині». Мовив він так, і Пісандра на землю зіпхнув з колісниці, списом ударивши в груди, і той перекинувся навзнак. З коней стрибнув і полох, але й на землі його вбив він, руки отсікши мечем і голову з пліч одрубавши. Труп же штовхнув, як колоду, і той у юрбу покотився, їх залишивши туди, де найбільше тіснились фаланги. Кинувсь, а інші за ним, в наголінниках мідних Ахеї. Спішених піші губили, і ті мимоволі тікали, кінних комонні, аж курява в небо здіймалась клубами, скрізь по рівнині кінські дзвінки її ноги здіймали, мідь невблаганно разила. Могутній владар Агамемнон бив ворогів безнастанно і кликав з собою аргеїв. Так, наче вітром роздмухане, полум'я згубне обніме раптом незайманий ліс і шугає повсюди, й з корінням, вирвані виром, вогненним падають густо дерева. Так і в троян, що тікали від рук безпощадних Атріда, голови падали густо, з могутніми шиями коні, з гуркотом повози мчали порожні між лавами воїв, прагнучи вправних візничих, а ті по рівнині лежали в поросі хижим шулікам миліші, ніж любим дружинам. Гектора вивів із куряви Зевс, і от стріл безугавних, і от убивства мужів, сум'яття бойового і від крові. Гнався завзято Атрід і кликав з собою данайців. Повз надгроб'я прадавнього Іла, нащадка Дардана, повз смоковниць ряди по рівнині тікали трояни прямо до міста. З криком жахливим за ними невпинно гнався Атрід, і руки їх кров'ю багрив незборенні. Але до Скейської брами і до дуба добігши, трояни раптом спинились, на тих дожидаючи, що відставали. Ці ж по рівнині широкій тікали, неначе корови, що нападе на них лев ненаситний у темряві ночі, всіх розжене, а одну з них ненатла спостигне загибель, спершу їй шию гризе, учепившись міцними зубами, в карк їй, потім п'є кров і нутрощі їй пожирає. Гнав так відсталих бійців син Атрея владар Агамемнон і убивав, наздогнавши. Безладно тікали трояни, навзнак іниць під рукою могутнього сина Атрея падали часто, списом він так лютував округ себе. А коли мав уже він на місто і на мури високі рушити смертних людей і усіх небожителів батько,
сів на вершині стрімкій, над джерела багатої Іди, з неба зійшовши, в руках полум'яні тримав блискавиці, золотокрилій Іріді звелів він з такою йти вістю: «Мчи, вітронога Ірідо, і Гектору скажеш це слово, доки він бачить, як вождь Агамемнон, керманич народів, в перших шаліє рядах і ворожі винищує лави, доти хай в бій не вступає, лиш інших спонукує воїв, в битвах завзятих із ворогом дужим нещадно змагатись, а як стрілою чи списом він гострим уражений буде, і до колісниці метнеться. Я Гектору дам премогуття ворога бити, аж поки човнів добропалубних дійде, в час, коли сонце вже зайде, і пітьма настане священна». Мовив він так, і в путь подалась вітронога Іріда, і до Іліона священного з гір полетіла ідейських. Сина Пріама, божистого, Гектора там вона стріла, він в міцнокутій стояв колісниці, запряжений кіньми. Тут, зупинившись, мовить йому вітронога Іріда: «Гекторе, сину Пріамів, розважністю Зевсові рівний, батько наш Зевс до тебе послав мене ось що сказати. Доки ти бачиш, як вождь Агамемнон, керманич народів, у перших шаліє рядах і ворожі винищує лави, доти у бій не вступай, лиш воїнів інших спонукуй, в битвах завзятих із ворогом дужим нещадно змагатись. А як стрілою чи списом він гострим уражений буде, і до колісниці метнеться, подасть тобі Зевс премогуття ворога бити, аж поки човнів добропалубних дійдеш. В час, коли сонце вже зайде, пітьма настане священна». Це промовивши, геть подалась прутконога Іріда. Гектор, в озброєнні всьому, із повоза скочив на землю. Списи, хитаючи гострі, кругом обійшов тоді військо, всіх закликаючи в бій, і січа знялася страшенна. Враз повернули трояни і валом пішли на Ахеїв. Але й аргеї фаланги свої ще міцніш укріпили. Раті зійшлися ворожі, і бій закипів. Агамемнон кинувся перший, він битись волів попереду від інших. Музи осель олімпійських жилиці, скажіть мені нині, хто Агамемнону перший назустріч із воїнів вийшов, чи із самих же троян, чи славетних союзників їхніх? І Фідамант величавий, могутній син Антенора, той, що в Фракії зростав, цій матері щедрій овечок, виховав змалку старий кісей його в домі своєму, дід його рідний, який породив Феано горнолицю. А як уже досягнув той прекрасного юного віку, в себе затримав його і дочку свою видав за нього. Спальню він шлюбну лишив, про похід лиш почувши ахейський. Разом 12 із ним попливло кораблів криводзьобих, та кораблі рівнобокі пізніш залишив у Перкоті. Сам же з загоном пішов і пішки дістався до Трої. Сину Атрея назустріч він перший із воїнів вийшов. А як один ідучи проти одного близько зійшлися, схибив Атрід, і загострений спис пролетів стороною. І Фідамант же його нижче панцира з краю ударив в пояс, і спис надавив на міцну, покладаючись руку.
Та не пробив він барвистого паса, на срібну оздобу, раптом наткнувшись, зігнулось, як олово з розмаху, вістря. Ратище списа вхопив, Агамемнон широкодержавний, сильно рвонув, наче лев, і з ворожої вирвав долоні, спис той ударив по карку мечем і суглоби розслабив. Ворог на землю звалився і тут же впокоївся міцним сном, городян захищавши, оподаль своєї дружини, шлюбної, радості з нею не знавши, хоч сам дав багато. Дав 100 корів він за неї і пізніш обіцяв іще дати 1000 кіз і овець, що безліч їх паслось у нього. Знявши з убитого всі обладунки, Атрід Агамемнон, сам те озброєння гарне поніс через юрми Ахеїв. Щойно побачив Атріда Коон, видатний між мужами, син Антенора найстарший, як горя тяжкого імлою очі йому застелило з журби за загиблого брата. Осторонь став він із списом, Атрідові зовсім невидний, і посередині руку пробив йому нижче від ліктя, так що на виліт пройшло її списа блискучого вістря. Хоч і здригнувсь тої миті володар мужів Агамемнон, та не схотів відставати від участі в битві та січі, і кинувся він на Коона із списом, вітрів вихованцем, вбитого брата свого якраз волочив той за ноги, і Фідаманта, і кликав на поміч троян сміливіших. В той час, як труп волочив він у натовпі гострою міддю, вразив Атрід під горбатим щитом його й тіло розслабив, зразу ж підбіг і зрубав йому голову тут же над братом. Так Антенора сини під рукою Атріда, державця, жереб здійсняючи свій, відійшли до оселі Аїда. Перебігав він потому й по інших шерегах ворожих, списом, мечем побиваючи їх і великим камінням, поки ще рана його гарячою сходила кров'ю. А як спинилася кров, і рана вже трохи присохла, гострий біль став проймати Атрідову силу могутню. Як породіллю разючими стрілами болі проймають, що посилають і літі її помічниці в пологах, Герені доньки, що муки гіркі породіллям готують, гострий так біль проникав і Атрідову силу могутню. На колісницю він скочив, звелівши візничому гнати до кораблів глибодонних, бо серцем од мук умлівав він. Голосно він загукав, щоб Данаям усім було чути: «Друзі мої, о вожді і порадники війська Аргеїв, нині самі відбивайте ворожу навалу шалену від кораблів мореплавних. Мені ж цілий день цей змагатись не дозволяє з троянськими воями Зевс велемудрий». Мовив він так, і коней візничий погнав пишногривих до кораблів мореплавних. Слухняно помчалися коні, груди їх вмилі були, і курява знизу вкривала, мчали бо з бою вождя, що з болючої рани знесилів. Гектор, як тільки побачив, що з поля подавсь Агамемнон, голосом дужим гукати почав до троян і лікійців: «Трої сини, і лінійці, і дарданські бійці рукопашні! Будьте мужами, о друзі, відвагу згадайте завзяту! Воїн хоробрий
пішов, мені ж славу готує велику Зевс велемудрий, ви ж коней, женіть своїх однокопитих проти могутніх Данаїв, щоб славу ще більшу здобути. Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття, наче мисливець, полюючи дикого вепра чи лева, псів білозубих, гавкущу на нього нацьковує зграю. Так підохочував духом одважних троян на Ахеїв Гектор, Пріамова віть, людовбивцю Ареєві рівний. Сам же у лавах передніх ішов він душею величний, і в гущавину січі вривався, як вихор навальний, що, налетівши, розбурхує моря гладінь фіалкову. З кого ж це першого і з кого останнього зняв обладунки Гектор, Пріамова віть, коли Зевс дарував йому славу? Першого вбив він Асея, за ним Автоноя й Опіта, потім Долопа, Клітіда, Офелтія, ще й Егелая, войовника Гіппоноя незламного, Ора й Есімна. Так, повбивавши данайських вождів, він кинувся й далі воїнські лави громити, як буйним, дихнувши борвієм, хмари рвучким нагромаджені нотом зефір розганяє, хвиль величезні вирують вали, і високопінні бризки злітають під гомін невпинний блуденного вітру, падали так під ударами Гектора голови воїв. Люта загибель прийшла б тоді, і сталося б тут непоправне, до кораблів своїх бистрих усі повтікали б Ахеї, та закричав Одіссей Діомедові, сину Тідея: «Як, Діомеде, невже? Бойову ми забули відвагу! Ближче, мій друже, спинись біля мене, ганьба нас окриє, як кораблі відбере у нас Гектор шоломосяйний». Відповідаючи так, Діомед йому мовив могутній: «Я залишуся напевно і витерплю все, та користі буде із того для нас небагато. Тож Зевс хмаровладний більше троянам воліє, ніж нам дарувати звитягу». Мовив він так, і Тімбрея зіпхнув з колісниці на землю, списом ударивши в лівий сосок. Одіссей Моліона богоподібного скинув, супутника того державця, там і облишили їх, воювати вже більше нездатних. Кинувшись в натовп самі, шаленіли вони, як два вепри, що у відвазі шаленій на псів нападають ловецьких. Так, повернувшись, троян, вони били, і зітхнули вільніше вої ахейські, що так перед Гектором грізним тікали. Разом із повозом кращих в народі вони захопили двох перкосійця Меропа, синів, а він розумівся на віщуванні, отож і синам боронив виступати на мужовбивчу війну. Вони ж не послухали слова батька свого, їх вели до загибелі чорної Кери. Списом славетний Тідід Діомед обох їх позбавив духу й життя, і славні з обох познімав обладунки. Від Одіссея ж тоді полягли Гіпподам з Гіпейрохом. В битві однаковий успіх простер над військами Кроніон, дивлячись зіди, вони ж одні одних взаємно вбивали. Списом влучив Тілід у стегно Агастрофа, героя, сина Пеона, але
поблизу не було колісниці, щоб утекти йому, розум у нього цілком помутився. Коней візничий далеко тримав, а він в лавах передніх бився із ворогом піший, аж поки життя не позбувся. Гектор, лише їх угледівши, в лавах із криком завзятим кинувсь на них, за ним і фаланги троян поспішали. Бачачи це, аж здригнувсь Діомед у бою гучномовний, і Одіссеєві мовив, що близько стояв біля нього: «Знов насувається лихо на нас, оцей Гектор могутній, але тримаємось міцніш, і напад його відіб'ємо». Мовив він цей, замахнувшись, метнув довготінного списа, цілячи в голову прямо, не схибив, поверху шолома з силою вістрям ударив, та мідь осіклася від міді, не доторкнувшись прекрасного тіла. Високий, потрійний, з гребенем став на заваді шолом Аполонів дарунок. Гектор відскочив далеко назад і з юрбою змішався, став на коліно, упавши, й могутньою вперся рукою в землю, і темної ночі імла йому очі окрила. Поки Тідід крізь передні ряди пробирався за списом, що, залетівши далеко, встромився із розмаху в землю, Гектор отямився раптом і, скочивши знов в колісницю, вглиб своїх лав поскакав і чорної згуби уникнув. Списом своїм потрясаючи, крикнув Тідід премогутній: «Знову ти смерті уникнув, собако, а зовсім же близько лихо було, але Феб, Аполлон, врятував тебе знову. Мабуть, моливсь ти йому крізь навалу списів дзвінколунну, все ж покінчу з тобою я потім в бою десь зустрівшись. Як серед вічних богів і для мене якийсь є заступник. Нині ж на інших піду я, кого лише тільки настигну». Мовив цей, зброю зняв з Пеоніда славетного списом. А Олександр пишнокосої, муж чарівної Єлени, на Діомеда, керманича люду, натягував лук свій, за рукотворну сховавшись колону на Іла могилі, що був Дардана нащадком, народний старішина давній. Стягував той у цей час із могутніх грудей Агастрофа панцир барвистий, шолом ваговитий з чола і округлий щит із плечей. Олександр, тятиву натягнувши у лука, гостру пускає стрілу. Недарма вона з рук полетіла. Вцілив Тідіду він в праву ступню, її наскрізь пройнявши, в землю застрягла стріла. І з радісним сміхом з Криївки вискочив сам і так, похваляючись, мовив до нього: «Вцілив таки! Недарма ця стріла полетіла, якби ж я втрапив тобі в підчерев'я і життя тебе зразу позбавив. Перепочили б од лиха й трояни, що перед тобою трусяться, як перед левом, кіз мекотливих отара». Та, не злякавшись йому, відповів Діомед премогутній: «Стрільче, хвальку, на дівок лише здатний очима стріляти, тільки б но в кучерях пишних. На мене ти виступив збройно, та не поможуть тобі ані лук, ні рясні твої стріли. От уже хвалися ти, що ступню мені трохи подряпав. Я й не відчув того, наче удар був дитини чи жінки. Дуже тупа в боягуза стріла в недолугого мужа. В мене інакше, як тільки стрілою кого я дістану,
Вістря ввіткнеться в того й покладе його вмить бездиханним. З розпачу лиця собі дружина його роздирає, діти його сиротіють, і землю навкруг обагривши кров'ю, гниє він, і більше птахів, ніж жінок біля нього. Мовив він це, і Одіссей у хвилину ту списом славетний став перед ним. Діомед же, присівши стрілу бистролетну, вийняв з ноги, і тіло пройняв йому біль нездоланний. На колісницю зійшовши, звелів він візничому гнати до кораблів глибодонних, так боляче серце в нім стислось. Списом славетний самотньо стояв Одіссей, із аргеїв жоден із ним не лишився, усіх бо їх острах розвіяв. Тяжко зітхнувши, звернувсь до свого він відважного серця. Горенько, що ж тепер буде? Ганьба утікати, злякавшись товпищ ворожих, але ще страшніш, як один я потраплю в руки до них. Настрашив бо інших Данаю Кроніон, тільки навіщо цим моє любе тривожиться серце? Знаю, що з бою лише боягузи одні відступають. Воїн же смілий повинен стояти в бою непохитно. В кожному разі долає він сам, чи його вже долають. Поки він так розмірковував серцем своїм і думками, з різних сторін нагодилися лави троян щитоносних і оточили його, готуючи власну загибель. Наче та зграя ловецьких собак і мисливці кремезні вепрацькують звідусіль, а він, з пущі рвучись лісової, білі загрозливі ікла в кривих своїх щелепах гострить. Пси налітають кругом, і чути, як клацають в нього зуби, і хоч він який був страшний, а вони не вгавають. Так Одіссея, улюбленця Зевса, тепер оточили вої троянські. Він же, із гострим наскочивши списом, перший ударив в плече бездоганного Деєопіта, потім озброєння зняв бойове із Фоона й Енома, Херсідаманта в той час, коли він стрибав з колісниці прямо в живіт, під щитом його круглоопуклим ударив, списом той в порох упав, руками хапаючи землю, кинувши їх, Гіпасіда Харона ударив він списом, рідного брата великим багатством славетного сока. Брата рятуючи сок, тоді кинувся муж богорівний, до Одіссея наблизився і так йому став говорити: «О, Одіссею славетний, невпинний в трудах і лукавстві! Ти чи двома гіпасідами нині хвалитися будеш, воїв убивши таких і озброєння з них познімавши, чи під моїм перекинешся списом і дух віддаси свій?» Мовив він так, і в щит тоді рівно округлий ударив, списом могутнім пробив, блискучий він щит Одіссеїв, вістря на виліт пройшло, крізь майстерно оздоблений панцир, з ребер всю шкіру зідрало, та далі Паллада Афіна не допустила заглибитись списові внутрощі мужа. Глянув лише Одіссей, що смертельний той місць не торкнувся, і, відступивши назад, став сокові так говорити: «Ах ти нещасний, згуба настигла тебе неминуча. Хоч ти й примусив мене припинити з троянами битву, але кажу тобі, смерть і загибель ти чорну одержиш в день цей, подолений списом моїм, і мені тоді славу
душу ж Аїдові ти віддаси славетному кіньми. Мовив він так, Ісок повернувсь і пустився тікати, а Одіссей тоді втеклого поміж плечима у спину списом ударив, аж вістря на виліт пройшло йому груди. Тяжко він гримнув об землю, і гукнув Одіссей богосвітлий: «Соку, Гіпаса відважного, коней в покірника сину! Смерть тебе швидко настигла, не зміг ти від неї умкнути. Ах ти нещасний, очей ані батько, ні мати поважна, мертвому вже не закриють, тобі птахи кровожерні виклюють їх до трупа твого прилітаючи зграйно. Я ж, як умру, богосвітлі, мене поховають Ахеї». Мовив він так, Ісока, відважного спис довготінний, з рани, а враз із щита свого круглого пуклого вийняв. Кров полилася червона, і біль засмутив йому серце. Троє відважні сини лиш побачили кров Одіссея і з підбадьорливим криком кинулись разом до нього. Став він назад відступати і кликати друзів на поміч. Тричі він крикнув щосили, у грудях було чоловічих. Тричі ті крики почув Менелай, Ареєві любий, і до Еанта звернувся, що близько стояв біля нього. «Теламоніде Еанте, владарю людей богорідний, чую я десь Одіссея, в біді витривалого голос. Схоже, що в битві страшній він один опинився, й трояни тиснуть його у бою, від інших відрізавши воїв. Киньмось у вир того бою, на поміч йому поспішімо». Не потерпів би, боюсь, між троян він один, залишившись, хоч і завзятий, великий би смуток упав на Данаїв. Мовивши так, він пішов, а за ним і Еант богорівний. Зевсові любого скоро знайшли Одіссея. Трояни гнались за ним, як шакали, руді, звідусіль оточивши, гонять рогатого оленя, що його ранив у горах з лука мисливець, і він, лиш рятуючи сніг бистротою, мчить, поки кров ще гаряча, і рухливі ще носять коліна, а як його вже зовсім знесилить стріла бистролетна. Хижі шакали гірські починають його шматувати, в тіньових дебрах та Бог кровожерного вчасто й приводить лева, і тікають шакали, і він здобич усю пожирає. І за Одіссеєм одважним, вождем хитроумним так само гналось багато хоробрих троян. Герой же із списом кидавсь на них від себе, відгонячи днину безжальну. Та як наблизивсь до нього Еант із щитом величезним, наче той мур, перелякані, врозтіч розбіглись трояни. Вивів тоді Менелай, войовник Одіссея, із бою, взявши за руку, й візничий в той час підігнав йому коней. Кинувсь Еант на троян, і нешлюбного сина Пріама, вбивши Дорікла, тяжко поранив потому Пандока, ранив також і Лісандра, а потім Піраса і Піларта, наче потік, що з гірських верховин у рівнину збігає, сповнений вод сніготалих і Зевсових злив нездоланних, всохлих багато дубів, несучи із собою, й багато сосен струнких, і на мулу багато у море скидає. Так на рівнині тоді бушував Еант світлосяйний, коней рубаючий воїв. Але ж про це ще нічого Гектор не знав. Він бився на лівім крилі свого війська,
над узбережжям Скамандру, і падали там найчастіше голови людські в бою, і крики невгасні лунали коло великого Нестора і мужнього Ідоменея. Гектор там бився завзято, і жах учиняв він навколо, списом із кінного повоза юні рубаючи лави, не уступили б, проте, їм шляху богосвітлі Ахеї, та Олександр, що був пишнокосою мужем Єлени, подвигам край поклав Махаона, керманича люду, в праве плече стрілою, тригранною ранивши раптом. Занепокоїлись сили могутньої повні Ахеї, щоб не схопив його ворог, як зміниться щастя воєнне. Ідоменей же тоді богосвітлому Нестору мовив: Несторе, сину Нелеїв, велика Ахеїв пошано, ну бо ставай на свій повіз, бери Махаона з собою, і до кораблів своїх коней спрямовуйте однокопитих, вмілий бо лікар один, від людей багатьох є вартніший, вийме стрілу і вигойними ліками рану посипле. Мовив він так, не противився Нестор, їздець староденний. На колісницю він став, і за ним Махаон тоді слідом, юний Асклепія, син бездоганного лікаря, вийшов, хльоснув по конях старий, і охоче вони полетіли до кораблів глибодонних, було це й самим їм до серця. А Кебріон у той час між троян замішання помітив, і, підійшовши до Гектора, слово таке йому мовив: Гекторе, проти Данаїв змагаємось тут ми обоє, з краю жахливої битви, а інші трояни тікають, перемішались безладно і коні навколо, і люди. Це їх Еант Теламоній жене, я пізнав його зразу. Щит величезний у нього на плечах. Давай же спрямуймо й ми своїх коней і повіз туди, де з найбільшим завзяттям кінних і піших загони в кривавій змагаються січі, і один одного гублять, і крики невгасні лунають. Мовивши так, він дзвінко по конях своїх пишногривих ляснув нараз батогом, і бігти рванулися коні. І колісницю помчали між лави троян і ахеїв, топчучи трупи й щити, обагрилися чорною кров'ю, вісь унизу колісниці і поручні гожі круг неї. Бризки криваві з-під кінських копит і коліс, бо невпинно вгору летіли, в гущу ворожу вриваючись, Гектор квапивсь з наскоку лави, Данаїв розбитий страшенне вносив у них сум'яття, не жаліючи гострого списа. Перебігаючи поміж рядами ворожого війська, списом, мечем і камінням великим орудував Гектор, битись з Еантом лише уникав Телемоновим сином. Зевс би розгнівався, якби сміливішим він мужем змагався. Зевс же верховний отець тоді острах наслав на Еанта. Став він збентежено, щит семишкірний на плечі закинув і затремтів, озирнувсь, наче звір, і почав отступати, все оглядаючись, тягнучи ледь за коліном коліно. Так, наче лева рудого з кошари корів криворогих, зграєю пси і стривожені, юрми сільські відганяють і не дають йому всмак воловим паласувать жиром, цілу вартуючи ніч. Він же, свіжого прагнучи м'яса, рветься вперед, але марно сипляться з рук заповзятих градом на нього рясним мідногострі списи й смолоскипи, ясно палаючий весь він тремтить, хоч вперед поривався,
а на світанку відходить назад із засмученим серцем. Так неохоче й Еант відступав із смутною душею перед троянами. Дуже боявсь за човни він ахейські. Наче упертий осел, що об спину його вже багато зламано палець, у засів густий проте забрідає, і скубає збіжжя високе, його ж, обступаючи, діти гонять киями, але недолуга їх сила дитяча, і відганяють на силу, коли досхочу напасеться, і Таламонія так, Еанта Великого гнали горді трояни й прославлені всюди союзники їхні, влучно списами втрапляючи в щит його круглоопуклий. Часом Еант про свою спогадував буйну хоробрість і, обернувшись назад, троян у покірників коней стримував дужі фаланги, то знову пускався тікати. Але проте заважав їм швидких кораблів досягнути. Сам у завзятих боях між військами троян і ахеїв, стоячи твердо, летіли на нього із рук заповзятих гострі списи. З них одні в величезнім щиті застрягали, інших багато не змігши до білого тіла торкнутись, вістрям у землю вгрузали, насититись прагнучи тілом. Лиш спостеріг Евріпіл, осяйливий син Евемона, як пригнітили Еанта списи незліченні й стріли, кинувся, став біля нього і, блискучого списа метнувши, Апісаона убив, Фавсіада, керманича люду, вціливши під перепону в печінку й розслабивши м'язи. Скочив до нього тоді Евріпіл і став зброю знімати, як спостеріг Олександр боговидний, що той вже знімає з Апісаонових пліч бойовий обладунок, відразу на Евріпіла націлив свій лук і в стегно його праве ранив стрілою. Тростина, зламавшись, обтяжила тіло. Швидко, щоб смерті уникнуть, до друзів в юрбу відступив він і заволав на весь голос, щоб всім було чути Данаєм: «Друзі мої, аргеїв, вожді і порадники мудрі, станьте лицем до троян і Еанта від згубної днини. Обороніть! Весь засипаний стрілами він, і боюсь я не врятуватись йому із бурхливого бою. Ставайте в поміч Еанту великому, всі, Теламонія сину!» Ранений так їм кричав Евріпіл, і його оточивши, та до плечей нахиливши щити, зупинились ахеї, вгору піднявши списи. Еант підійшов до них близько, з товаришами з'єднався і, ставши, назад обернувся. Так вони бились, немов би пожару палала заграва. Нестора з полум'я бою Нелеєві винесли коні, потом умиті. Людського він віз вожая Махаона. Глянувши, їх упізнав богосвітлий Ахіл прутконогий. Він на кормі корабля місткого стояв і дивився на безпорадних ахеїв, що з бою безладно тікали. От до Патрокла, товариша свого, тоді він озвався, крикнув йому з корабля. Почув його той із намету, вийшов, немов би арей. То був його лиха початок. Перший озвався до нього Менойтів син нездоланний. «Нащо ти кличеш, Ахіле, мене? Чого тобі треба?» Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий: «О богосвітлий сину Менойтів, улюблений серцем,
Певен я, що до колін моїх нині припавши Ахеї, будуть благать мене, скрута на них насуває нестерпна. От що, Патрокле, Зевсові любий, іди та дізнайся в Нестора, хто це поранений, той, що він з бою вивозить. Зовсім бо схожий іззаду, здалось мені, він з Махаоном. Сином Асклепія, мужа в обличчя не встиг я побачить. Коні його прутконогі стрілою повз мене промчали. Так він промовив. Патрокл послухався любого друга і до кораблів і наметів ахейських кинувся бігти. Ті ж до наметів Нелеєвих вже добулися тим часом і з колісниці своєї на землю зійшли многоплідну. Еврімедонт же старого слуга устиг уже й коней випрягти, стали на березі моря вони проти вітру, під по хітонах сушити своїх, а тоді до намету разом обоє зайшли і посідали у кріслах вигідних. Їм пишнокоса напій готувать почала Гекамеда. Тож на Тенеді, коли було взято цей острів Ахілом, Нестор одержав її, Арсіноя, відважного доньку, в дар від Ахеїв за те, що порадами всіх перевищив. Спершу поставила стіл, перед ними вона дуже гарний, із темносиніми ніжками, струганий рівно, й на ньому в мідному блюді закуску, до того напою, цибулі, жовтого меду й священного борошна ячного досить. Келих чудовий дала їм, то Нестор привіз його з дому, золотом весь поцвяхований, мав на собі він 4 вушка, і при кожній, мов зерна, клювала по 2 голубок. З золота кутих глибокі 2 дна було в келесі тому. Кожен його по столі ледь-ледь пересунути міг би. Повен вина, та легко старий піднімав його Нестор. Дівчина та до богині подібна, прамнейського вливши в келих вина, натерла козиного сиру на мідній терці і білого борошна ячного ще домішала. Приготувавши напій, їх пити вона запросила. А як питвом прохолодним жагу вони вже вдовольнили, в щирих розмови словах почали утішатись взаємно. Раптом у дверях з'явився Патрокл, на безсмертного схожий. Щойно зустрів його старець, із крісла підвівся ясного і, взявши за руку, веде і запрошує гостя сідати, але одмовився Патрокл і так йому став говорити. Зараз не час, не проси мене, Зевсів паростку сивий, гідний пошани і остраху, муж мене вислав дізнатись, хто той, кого ти пораненим віз. Я й сам уже знаю, бачу, бо зараз людського я тут вожая Махаона. Тож поспішаю назад, щоб про це сповістити Ахіла. Знаєш і сам бо ти, Зевсів паростку сивий, який він, муж цей страшний, звинуватити легко й безвинного може. У відповідь Нестор до нього промовив їздець староденний. Нащо Ахіл, так би мав, за синів турбуватись ахейських, стрілами ранених досі? Хіба йому ще невідоме лихо, якого військо зазнало? Із нас бо найкращі на кораблях полягли, побиті й поранені тяжко. В ранах від стріл Діомед, Тідея нащадок могутній, зранений теж Одіссей, списоборець, і з ним Агамемнон. Рани страшної зазнав у стегно й Евріпіл войовничий. От і цього юнака ледь вихопив я з бойовища, був він стрілою поранений, тільки Ахіл благородний
не відчуває жалю і не журиться лихом Данаїв? Чи дожидає він, щоб при даремних зусиллях аргеїв бистрі їх судна на березі моря вогнем запалали? Їх же самих перебито було до останку. У мене сил вже нема, що колись у тілі буяли гнучкому. О, коли б юність мою і колишню могутність вернути з днів тих, коли з елеянами виникла в нас ворожнеча через крадіжку корів, і сина я вбив Гіпероха, дужого, і Тімонея, що жив у славетній Елідії. Череду викрав я в них, щоб помститись, а він, захищавши, був тоді списом моїм у першому шерезі вбитий. Тільки упав він, і всі відразу розбіглись, селяни. Здобич великої з поля тоді ми до себе погнали. Черід корів 50, і отар стільки само овечих, стільки ж свинячих грутів і розкиданих вільно, козиних, 150 іще коней буланих тоді ми відбили, дужих кобил в багатьох були ще до того й лошата. Ночі тієї ж усю ми цю здобич у Пілос пригнали. Місто Нелеєве, і серцем мій батько Нелей звеселився, глянувши, скільки ще зовсім юнак у поході здобув я. Ледве світать почало, окличники вийшли скликати всіх, у кого борги на священній лишались Еліді. От позбирались вожді пілоського люду і стали здобич ділить. Багатьом бо епеї лишалися винні. З днів, коли ми, малолюдні, у Пілосі злидні терпіли, зла нам багато вчинила Гераклова сила могутня. В роки минулі, кращі, тоді з нас загинули люди. Славних 12 синів Нелей породив бездоганний, з них я зостався один, усі бо загинули інші. Тим-то пишаючись, так міднозбройні знущались епеї, нас зневажали і всякої кривди чинили багато. Череду гарних корів і велику отару овечу взяв собі сивий Нелей, по 300 голів з пастухами, заборгували чимало й йому на священній Еліді 4 коней у гонах звитяжні і з поводом разом мали прибуть на змагання, тоді й за триніжок коштовний участь узять в перегонах. Та Авгій, воїв Керманич, їх захопив, відпустивши візничого в смутку без коней. Тим-то словами його і ділами розгніваний старець взяв собі долю достатню, а решту віддав для народу, ділячи так, щоб ніхто не лишився без рівної частки. Кожного так наділивши, приносить ми стали по місту жертви священні богам. Та вже 3-го ранку епеї разом усі піхотою й однокопитими кіньми вийшли на нас, і з ними озброєні 2 моліони, підлітки ще з військовою справою мало знайомі. Місто в нас є Тріоеса, стоїть на узгір'ї високім, окрай пілоських пісків і від річки Алфею далеко. Прагнучи місто розбить, облягли його раптом епеї. Та лиш рівнину вони перейшли, як з Олімпу Афіна миттю вночі прилетіла вістункою і стати до зброї нам наказала. Охоче зібрались до Пілоса люди, рвались до бою вони, мій батько Нелей не дозволив стати до зброї мені і сховав мій повіз і коні. Він бо вважав, що я досвіду в справах військових не маю.
Я ж, хоч і піший пішов, але й між комонників наших вже визначався. Так повела нашу битву Афіна. Є в нас ріка Мініей недалеко від міста Арени, в море впадає. Зорі там божистої ми дожидали, вої пілостів комонні, туди напливала й піхота. Разом з'єднавшися там і озброєння все одягнувши, ми добулися опівдні до течій священних Алфею. Там премогутньому Зевсові жертви ми склали пригарні, також Алфею, бика і так само бика Посейдону, а ясноокій Афіні з черід що найкращу корову. Потім вечеряти стали, розсівшися скрізь по загонах, і полягали до сну, з плечей не знімаючи зброї, над течією ріки. А тим часом зухвалі епеї, прагнучи місто розбить, навкруги вже його обступили. Але велике на них дожидало ще діло Арея. Тільки-но бо світлосяйне з'явилось на обрії сонце, бій почали ми з молитвою, Зевса призвавши й Афіну. Зразу ж, як тільки з епеями, бій в Пілосян розпочався, першим я Мулія списника вбив і здобув його коні однокопиті. Зятем державному Авгію був він, старшої доньки його Агамеди Русявої мужем, знахарки зіль лікувальних, що родить земля їх без края. Мідним я списом ударив його, коли він наближався, в куряву так і зваливсь. Я ж, стрибнувши в його колісницю, став поміж воїв передніх. Тим часом зухвалі епеї кинулись в розтіч усі, побачивши вбитого мужа, воїв комонних вождя, що був у боях наймужніший. Вслід я за ними помчав до чорної бурі подібний, взяв 50 колісниць, і з кожної воїнів двоє, списом моїм переможені, землю гризли зубами. Був би я вбив тоді Актора, юних синів, Моліонів, та їхній батько землі, потрясатель широкодержавний, виніс із бою обох, густою окутавши млою. Сили великої все ж надав тоді Зевс Пілосянам. Гнали бо ми ворогів по широких просторах рівнини, їх убивали нещадно й озброєння гарне знімали, а як в Бупрасі дісталися ми на пшеницю багатий, до Оленійської скелі, до пагорка, що Алесійським зветься, то звідти назад наше військо вернула Афіна. Там я останнього ворога вбив і покинув. Ахеї ж знову з Бупрасія бистрих погнали до Пілоса коней, славили Зевса усі між богів і Нестора в людях. Був я такий, якщо був ним колись між мужами, Ахіл же втіху волів лише сам із доблесті мати своєї. Ще він заплаче, боюсь, коли весь народ наш загине. Друже мій любий, згадай, що Менойд тобі сам заповідав вдень, коли з втії тебе виряджав він до сина Атрея. В домі якраз ми були тоді, я й Одіссей богосвітлий. Отже ми чули усе, що тобі того дня він повідав. Бо у залюднений дім приходили ми до Пелея, в військо скликаючи люд по ахейській землі многоплідній. Там ми застали тоді героя Менойта у домі, також тебе і Ахіла. Пелей же, їздець староденний, жирні полив громовладному Зевсові стегна бичачі.
В себе в подвір'ї чашу тримав у руках золоту він і іскрометним вином поливав палаючу жертву. М'ясо бичаче ви вдвох готували, а ми з Одіссеєм стали при вході. Здивований, кинувсь Ахіл і за руку, взявши, повів нас до себе, і сісти обох запросивши, нас пригощати почав, як то для гостей подобає. Потім, коли вже їдою і питтям ми усі вдовольнились, став я до вас говорити й запрошував їхати з нами. Згодні були ви обидва, а інші поради давали. Старець Пилей наказував синові своєму Ахілу доблесним бути в боях і тим перевищувати інших. Саме тоді і Менойт тобі, акторів син, заповідав: сину мій любий, тебе Ахіл перевищує родом, хоч ти і старший роками, зате він багато сильніший, допомагай же йому порадою й словом розумним. Будь йому прикладом, він до доброго завжди прихильний. Так заповів тобі старець, а ти вже й забув. От і нині слово промов до Ахіла. Розумний він, мусить послухать. Може, тобі з допомогою Бога його й пощастило б переконати, бо завжди порада нам дружня до речі. А як боїться душею якогось богів віщування, чи сповіщала від Зевса про щось йому мати поважна, хай відрядить хоч тебе, і мірмодян ще й і інших з тобою. Швидше пошле, чи не станеш ти світлом рятунку Данаєм? Хай свою зброю ясну дозволить тобі одягнути, може, за нього, прийнявши тебе, хоч трохи Ахеї січу зупинять, і легше зітхнуть войовничі Ахеї, втомлені боєм важким. На війні відпочинок короткий, свіжими силами від кораблів і наметів ви легко під Іліон відженете знеможене військо вороже. Мовив це й тим схвилював він у грудях Патроклові серце. Вздовж кораблів той помчав до Ахіла, до внука Еака, до кораблів Одіссея, божистого бігши дістався, швидко Патрокл до місця, де збори і суд учиняли люди, і де олтарі збудували вони для безсмертних. Паросток Зевсів йому Евріпіл там поранений стрівся, син Евемона, в стегно, уражений злою стрілою, ішов він із бою, кульгаючи, і піт обливав йому рясно голову й плечі, і чорна кров струмувала невпинно з рани страшної, та дух залишався у нім непохитний. Глянув Менойтів син велидужий, і жалем пройнявся, і співчуттям щиросердим він слово промовив крилате: «Ах, ви нещасні вожді і порадники війська Данаїв! От доведеться вже вам од вітчизни і друзів далеко тіл ваших жиром лискучим під Троєю псів годувати. Але скажи, Евріпіде, герою, годованцю Зевсів, в силі затримати Гектора, міць величезну Ахеї, чи упадуть і загинуть його переборені списом?» Відповідаючи так, Евріпід йому ранений мовив: «Жодного паростку Зевсів, Патрокле, рятунку Ахеям більше нема. Побіжать до човнів вони чорних небабом. Найхоробріші вої, що досі були поміж нами, при кораблях полягли, стрілою троян або списом вбиті нещадно, а сила ворожа зростає всечасно. Тож порятуй мене зараз, веди до човнів чорнобоких.
вийми стрілу із стегна, і теплою змиєш водою чорною кров, а рану добірним посиплеш, вигойним зіллям, що ти його, кажуть, навчив спізнавать від Ахілла. Той від Хірона, що був справедливіший серед кентаврів, що ж до своїх лікарів, Подалірія та Махаона, то, як здається, із раною той десь лежить у наметі і бездоганного лікаря сам потребує, а другий десь на Троянській рівнині змагається з лютим Ареєм. У відповідь мовив до нього Менойтів син веледужий: що ж воно буде? І що нам робить, Евріпіде, герою? Я побіжу до Ахілла відважного слово повідать, як староденний звелів мені Нестор, захисник Ахеїв. Але й тебе не покину, самого я тут знемагати. Словом цим, груди обнявши, повів він керманича люду аж до намету. Служник розстелив йому шкури волові. Там він лягає, і Патрокл із стегна йому гостро пекуче вістря ножем вирізає, і теплою змивши водою чорною кров та коріння гіркеє руками розтерши, зілля вигойного сипле на рану і загоює зразу ввесь її біль, і рана присохла, і кров зупинилась. Пісня 12. Бій біля валу. Так під наметом високим Менойтів син веледужий рану тяжку Евріпілові гоїв. Аргеї й трояни лавами бились тим часом, та вже не могли для Данаїв захистом бути ні рів, ані вал, що його спорудили. Вздовж кораблів вони власних, широким навкруг окопавши ровом, не склали вони багаті богам гекатомби, щоб кораблі бистрохідні і здобич із ними численну охороняли в безпеці. Були ті укріплення проти волі безсмертних збудовані. Час їм недовгий стояти. Поки ще Гектор живий був, Ахіл же, охоплений гнівом, і незруйнованим ще залишалось Пріамове місто, доти великі ахейські вали ще мали стояти. А як загинуло в січі багато троян, що найкращих, і між аргеїв одні полягли, а інші лишились, і на 10-му році зруйновано місто Пріама, і в кораблях відпливли до своєї вітчизни аргеї, поміж собою схвалили тоді Посейдон з Аполоном вал зруйнувать, спрямувавши на нього всю силу потоків, що із ідейських вершин у море спадають глибоке, Ресу і Родію з ним, також Гептапору й Каресу, Греніка й далі Есепа, і води Скамандру священні, і Сімоенту, де стільки щитів шкіряних і шоломів в порох упало, і стільки мужів, півбогів премогутніх. Гирла потоків тих Феб Аполлон позливав воєдино, і всю течію 9 днів гнав на вал той, а Зевс безустанно дощ посилав, щоб у хвилю морську чим скоріш його змити. Сам же землі потрясатель, свій в руки тризубець узявши, з хвилями йшов, вириваючи ними всі валу основи.
що, трудячись із колод і каміння, заклали Ахеї. Все він зрівняв із землею до вод Гелеспонту бурхливих. Самий же берег великий він знову пісками засипав, вал зруйнувавши цілком, і знов повернув усі ріки в річища, де яснохвилі їх води й раніш струмували. Тож на майбутнє поклали таки Посейдон з Аполлоном так учинити. А зараз круг стін, побудованих міцно, битва кипіла шумлива. В розбиваних вежах тріщало брусся могутнє, приборкані пугою Зевса аргеї, під кораблями глибокими, збившися, ледве тримались, повні страху перед Гектором, дужим носителем жаху. Він же так само в бою шаленів, до вихру подібний, наче той лев або вепр, оточений псами й ловцями, грізно стрибає навкруг, могутністю гордий своєю. Ті ж оточились стіною, його свої лави зімкнувши, стали навпроти і мечуть на нього із рук безустанно гострі списи. Але не страшиться, боязні не знає, серце відважне, він навіть безстрашністю сам себе губить, сміло стрибає навкруг, ловців іспитуючи мужність. Де б він не кинувсь, ловецькі ряди перед ним відступають. Так же і Гектор по юрмах троян пробігав і благав їх рів перейти, спонукаючи. Та не посміли зробити, і коні цього прутконогі лиш тяжко хропли біля краю, рову того упираючись, надто широкий страшив їх виглядом він. Здавалося, їм його ні переїхать, ні проскочити кручами, бо обривався стрімкими рів той обабіч, до того ж густий частокіл понад ними гостро стирчав, його збудували синове Ахеїв високо й міцно, щоб захистом був їм од воїв ворожих. Через той рів провести бистрохідну свою колісницю кінь би не міг, а піхота пройти його все ж поривалась. Полідамант підійшов до хороброго Гектора й мовив: «Гекторе й інші троянські і союзні вожді й полководці, це божевілля, крізь рів отой коней нам гнать прутконогих. Страшно, бо важко його перейти, ще й загострене кілля з нього стирчить, а за ним іще й вал збудували Ахеї. Ні перейти неможливо той рів, ані битися в ньому. Кінно він надто вузький, і, боюсь, полягли б там всі вої. В разі Ахеям замисливши, лихо їх знищити хоче Зевс громовладний і поміч троянському війську подати. Дуже того б я хотів, щоб негайно це все відбулося. Хай же далеко від Аргоса згинуть безславно Ахеї. А як повернуть на нас вони і відсіч дадуть, одігнавши от кораблів, і в рів заженуть нас глибоко проритий, то навіть вісник біди від стрімкої навали Ахеїв вже не устигне, боюсь я, до міста назад повернутись. Зважте ж на те, що скажу я, і моєї послухайте ради. Коней візничі нехай притримують нам перед ровом. Ми ж усі пішки при повнім озброєнні рушим навально. Гектору вслід, проти натиску сили такої Ахеям встояти годі, коли вже нависла над ними загибель. Так він сказав, і Гектор те слово вподобав розумне. З повоза він той жмиті озброєний скочив на землю, не залишались на конях своїх тоді інші трояни,
скочили всі з колісниць за Гектором вслід богосвітлим. Кожен із них наказав своєму тоді візникові коней в належнім порядку тримать недалеко від рову. І, розділившись самі на 5 зброєносних загонів, лави замкнули свої і рушили вслід за вождями. Перший очолили Гектор і Полідамант бездоганний. Найсміливіший то був і найбільший загін, найзавзятіш прагнув він вал зруйнувать і під самими суднами битись. Третій із ними пішов Кебріон, біля повоза свого, слабшого від Кебріона, лишив завізничого Гектор. Другий загін повели Паріс, Алкатой і Агенор. Третій очолив Гелен, із ним Деїфоб боговидний, 2 Пріама синів, а третій керманич був Асій, Асій герой, Гіртакід, що його привезли із Арізби, з над берегів Селеенту, руді величезні коні. Воєначальник в загоні 4 був син Анхіса, славний Еней, а при ньому ще 2 синів Антенора, справи воєнної добрі знавці, Архелох з Акамантом. Вів Сарпедон за собою славетних союзників військо, Астеропея відважного й Главка в соратники взявши. 2 бо цих уважав сміливішими він серед інших після самого себе, а сам він з усіх вирізнявся. Щільно зімкнувши щити шкіряні, вони повні відваги прямо пішли на Данаїв, певні того, що не встоять ті проти них і до чорних своїх кораблів повтікають. Отже, загони троян і союзники їхні славетні вчули пораду, що Полідамант їм подав бездоганний. Асій лише, Гіртакід, не схотів поводатор народу коней своїх перед ровом з одним лиш візничим лишити, і до кораблів безстрохідних помчав на своїй колісниці. Муж нерозумний, прийшлось йому кер не уникнути згубних, і від човнів, пишаючись кіньми і повозом пишним, у Іліон вітрами обвіяний вже не вернутись. Бо злоіменна раніше уже його доля настигла списом із рук Девкаліда, славетного Ідоменея. До кораблів він наблизився ліворуч, туди, де Ахеї, на колісницях швидких із рівнини уже утікали. Повоза з кіньми погнав він туди, та в відчиненій брамі засувів він не знайшов, позамиканих міцно і запорів, навстіж відкриту лишили її, щоб на випадок втечі при кораблях міг би кожен з ахейських бійців врятуватись. Прямо до брами він коней погнав, і загін його з криком рушив услід. Були впевнені всі, що не встоять ахеї проти їх тиску, і до чорних своїх кораблів повтікають. О, нерозумні! На них у тій брамі вже 2 чекало духом міцних списоборців із племені дужих лапітів. Був з них один Поліпет, могутливий син Пірітоя, другий же був Леонтей, людовбивці Ареєві рівний. Перед високою брамою поруч стояли обидва, наче ті високоверхі дуби у гірських верховинах, зливом і вітрові опір вчиняючи цілими днями, міцно вчепилися в ґрунт величезним довженним корінням. Так ці обидва, на руки й свою покладаючись силу, Асія дужого ждали, безстрашно у брамі високій. Вої ж троянські щити, із волової шкури піднявши, рушили з криком гучним до збудованих міцно укріплень.
Асієм мавши вождем, а також і Амена й Ореста, був з ними й Асія син, Адамант і Тоон з Ономаєм. Двоє ж лапітів тим часом у мідноголінних Ахеїв запал будили завалом свої кораблі боронити. А як побачили ті, що на вал натискають трояни, вої ж данайські, волаючи, в страху готові тікати, кинулись вдвох уперед, щоб почать перед брамою битву, наче два дикі вепри, що в горах, гарчливу спіткавши зграю собак і ватагу ловецьку, йдуть сміло назустріч, в різні стрибаючи боки, і валять дерева навколо, і з коренем їх виривають, і гучно лунає їх іклів ляскіт страшний, поки духу їм хтось не відніме стрілою. Так же в лапітів на грудях от стріл, що у них попадали, ляскала мідь блискотлива, проте вони бились завзято на вояків угорі і на свою, покладаючись силу, зверху вової камінням із веж побудованих міцно кидали вниз себе захищаючи й власні намети, і кораблі бистрохідні, як в час заметілі, сніжини з вітром бурхливим, що гонить над обрієм хмари похмурі, сиплються густо на землю, усіх годувальницю щедру, так же і стріли, і списи, із рук і троян, і ахеїв густо летіли навкруг. Від ударів каміння важкого глухо шоломи гули, і щити брязкотіли горбаті. Голосно скрикнув з досади, по стегнах долоньми ударив Асій тоді гіртакід, і, скипівши обуренням, мовив: «Зевсе наш батьку, чого це так дуже тобі заманулось нас обдурити? Я й не гадав, що хоробрі Ахеї встоять під натиском нашої сили і рук нездоланних, наче ті оси станом гнучким, чи ті бджоли рухливі, що при дорозі в скалі кам'яній собі гнізда будують і не бажають осель у щілинах порожніми кинуть, а від мисливих мужів захищають діток своїх сміло, так же і ці не бажають, хоч їх всього двоє, від брами зрушити, поки поб'ють ворогів чи самі там поляжуть». Мовив він так, але Зевсові серця не зміг зворушити. Волив бо дух громовладця лиш Гектору славу надати. Інші бійці перед брамами іншими билися боєм, та неможливо, як Бог, це зумів би про все розказати. Бій кам'яний бушував круг укріплень, неначе вогнисте полум'я, хоч і у скруті страшній, боронитись аргеї мусили біля своїх кораблів, і смутилися духом вічні боги, що досі у битві сприяли Данаям. Бились завзято й лапіти, тоді й ворогів побивали. От Перітоя відважного син Поліпет премогутній списом поранив Даманта, шолом міднощокий пройнявши. Мідь Шишакова не стримала того удару, крізь череп вістря пройшло мідяне, і мозок всередині з кров'ю перемішало Дамантові, і запал його зупинило. Потім він зброю здійняв бойову із Пілона й Ормена. А Леонтей тоді, парость Ареєва, вбив Гіпомаха, що Антімахів був син, йому в пояс він списом утрапив, а після того відгострений вихопив меч свій з піхов, кинувсь крізь натовп густий і першого вбив Антіфата у рукопашнім бою, і навзнак той гримнувся об землю, а після того іще і Менона, і Ямена, й Ореста збив він одного за одним на землю, усіх
годівницю. В час той, як зброю блискучу знімали вони із убитих, Полідамант тоді й Гектор з юнацьким загоном відважним, більшим і дужчим за інші, усі пломеніли бажанням вал зруйнувати і ахейські вогнем кораблі попалити. Та завагались вони, перед ровом широким спинившись. Мали той рів перейти вже, як раптом ліворуч над військом птах і з'явився, орел, що високо в небі ширяє. В пазурах ніс він потвору скривавлену, змій величезний, був ще живий і звивався, готовий з ним битись і далі. Спритно зігнувшись, орла, що тримав його міцно, він раптом в груди вкусив біля шиї, і той від нестерпного болю кинув на землю його, між троянського війська вронивши, сам же із клекотом дужим за вітру диханням полинув. Серцем жахнулись трояни, у корчах побачивши змія. Перед собою знамення егідодержавного Зевса. Полідамант підійшов до хороброго Гектора й мовив: «Гекторе, лаєш ти завжди мене, хоч на зборах я навіть мовив би й слушно. Вважаєш, ніхто із простого народу ані у раді, ані на війні аж ніяк не повинен в чомусь перечить тобі, твою лише множити владу. Але й тепер я скажу те, що слушним мені видається. Далі не йдімо перед човнами з данаями битись. Ось що, гадаю я, статись повинно, якщо над троянським військом, що мало вже рів, переходити справді ліворуч, птах і з'явився, орел, який високо в небі ширяє. В пазурях ніс він потвору скривавлену, змій величезний, був ще живий, та орел упустив його, милого дому не досягнувши, і не встиг своїм дітям оддати в поживу. Так же і ми, коли навіть і браму, і мури ахейські натиском дужим зруйнуємо вщент, і відступлять ахеї, все ж не повернемось тою ж дорогою, в тому ж порядку, а багатьох за собою покинем троян, що ахеї гострою міддю поб'ють, кораблі захищаючи власні. Так нам усей ворожбит пояснив би, що тямить душею смисл божественних знамень, і йому повірили б люди. Скоса поглянувши, Гектор сказав йому шоломосяйний: «Полідаманте, не дуже ти мовив мені до вподоби, міг би і краще за це ти інше придумати слово. А як і справді оте, що я чув, ти свідомо промовив, то, очевидно, у тебе і розум боги відібрали. Радиш забути мені громоносного Зевса веління? Ті, що здійснити він сам обіцяв, головою кивнувши, а замість того порадив ти вірити ширококрилим птахам? На них я не знаюсь. І зовсім мене не тривожить, чи полетять вони вправо, де сонце з-за обрію сходить, чи подадуться ліворуч, де заходу морок темніє. Будьмо ж слухняні одній лише волі великого Зевса. Смертних бо всіх і безсмертних у владі своїй він тримає. В нас бо найкраще знамення одне — захищати вітчизну. Але чого ти злякався війни й бойового завзяття? Навіть якби у бою до єдиного всі полягли ми перед човнами аргеїв, тобі не грозила б загибель. В серці ж ні стійкості в тебе нема, ні вогню бойового. А як від бою ухилися ти, або іншого мужа словом намовиш улесливим,
з грізної битви тікати, спис мій одразу тебе і життя, і дихання позбавить. Мовивши це, він подався вперед, а за ним поспішили з криком шаленим трояни. Тим часом і Зевс громовладний з пагір ідейських послав, і з вітром поривчастим бурю, і запорошив кораблі усі пилом. Тоді він Ахеям розум затьмарив, троянам, готуючи й Гектору славу. Зевса знаменню і власній, довірившись силі, трояни мурів ахейських величну твердиню звалить намагались, виступи веж руйнували, крушили зубчаті бійниці, стали підоймами палі розхитувать ті, що Ахеї глибоко в землю забили, найперші підвалини вежам. Їх вивертали вони, сподіваючись, мури ахейські геть розвалить, та Данаї ні кроку не сходили з місця, загородивши щитами з бичачої шкіри бійниці, по ворогах, що навал налягли, вони били нещадно. Двоє еантів тим часом, проходячи всюди по вежах, духу бійцям додавали і відвагу будили Ахеям лагідним словом одних, а інших жорстким бадьорили, лиш помічали, що бою завзятого хтось уникає. Друзі, чи хто видатніший з аргейських мужів, чи середній, чи навіть слабший від інших? Не всі бо однакові люди в битві бувають. Нині для кожного знайдеться діло. Це ви знаєте добре й самі. Хай ніхто не посміє до кораблів повертати назад оцей заклик почувши. Сміло рушайте вперед. Один в однім підтримуйте мужність. Хай допоможе вам Зевс, олімпієць, що блискавки мече, приступ ворожий відбить і троян Віліон одігнати. Так гукали вони, спонукаючи битись Ахеїв. Наче з зимового дня сніжини посиплються густо в час заметілі, коли посилає нам Зевс велемудрий, сніг той, що стріли своєї могутності людям явити, вітри, приспавши, сніжить безнастанно, аж поки покриє гір верховини високі і скель гостроверхе безкеття, луки на лотос багаті, і людські поля плодоносні, і узбережжя устеле, і сивого моря затоки. Хвиля лише, набігаючи, сніг поглинає, все інше білою вкрите габою, що Зевс хуртовинням навіє. Так безнастанно й каміння з обох боків сипалось густо, то на троян, а то від троян на загони ахейські. Градом летіло каміння, аж гуркіт лунав понад валом. Та не змогли б ні трояни тоді, ні осяйливий Гектор, брами у мурі зламать, чи великі запори, аж поки не спрямував на Аргеїв сина свого Сарпедона, Зевс велемудрий, як лева, того на волів круторогих. Виставив той уперед свій щит звідусюди округлий, кутий із міді карбований, гарно скував його вмілий мідник зсередини шкури волові, приладивши щільно, і дратвою їх золотою по мідному колу прошивши, щит той піднявши й списами двома потрясаючи грізно, кинувся так Сарпедон, наче лев, що, зростаючи в горах, м'яса вже довго не їв,
і безтрепетний дух його гонить вдертись до жирних овець через тин, загороджений щільно. Навіть зустрівши мужів, пастухів, що отару овечу з поміччю псів стережуть, озброєні добре списами, спроби проте не зробивши, іти від кошари не хоче, але, стрибнувши до неї, хапає вівцю, або перший падає сам, уражений списом з правиці міцної. Так же тоді спонукав богорівного дух Сарпедона рушити сміло на вал і крушити зубчаті бійниці. Зразу ж тоді він Главка гукнув і Полохову парость: «Главку, чому над всіма нас в Лікійському краї шанують, місцем на учтах і м'ясом найкращим, і келихом повним? Люди усі і на нас, немов на богів, споглядають. Маємо й кращої землі, ми наділ понад берегом Ксанту, і з виноградником гарним, і ниву, що родить пшеницю. Тим-то нам першими треба стояти тепер у лікійських лавах і сміливо в розпал гарячого кидатись бою, щоб говорив про нас кожен з лікіян у кованих латах. Ні, не без слави у рідній країні лікійській керують наші державці. Їдять недаремно овець вони жирних, винем медові п'ючи, найсолодші. Зате ж бо й велика доблесть їх, завжди бо в перших лікійських рядах вони б'ються. Любий, якби із цієї війни ми цілими вийшли, стали б безсмертні навіки, ніколи уже не старілись, то не хотів би я й сам між передніми лавами битись, не посилав би й тебе я в бої, що мужів прославляють, та звідусіль незліченні уже обступили нас кери смерті, ані утекти, ні сховатись од них неможливо. Отже, вперед, чи ми комусь славу здобудем, чи нам він? Мовив так і Главк, не перечив йому й не протививсь. Рушили прямо вони із лікійським загоном численним. Жахом охоплений був Менестей тоді, син Петеоя, прямо на нього до вежі ішли і несли вони лихо. Він озирнувся по вежах ахейських навкруг, чи не видно близько вождів, щоб нещастя від друзів його відвернути. Ось він еантів побачив обох у війні ненаситних, з ними стояв іще й Тевкр, що тільки-но з свого намету вийшов, але Менестея, хоч був недалеко, не чули. Так гуркотіло навкруг, аж сягаючи неба самого. Від брязкотіння великих щитів, конегривих шоломів та від розбиваних брам, що замикані міцно стояли, їх зруйнувать намагались трояни, щоб далі пробитись. Зразу ж Тоота окличника шле він тоді до еантів. Швидше біжи, та еанта поклич, богосвітлий Тооте. А коли можна, обох. Отак воно буде найкраще. Нас бо чекає усіх велика біда незабаром. Напосідають на нас лікійські вожді, що й раніше несамовите завзяття в жорстоких боях виявляли. Тільки ж коли і там уже скрута в борні виникає, хай хоч один сюди прийде, могутній Еант Теламоній. Разом із Тевкром, що луком майстерно своїм володіє. Мовив він так, не перечив, почувши це слово окличник, кинувся бігти уздовж він стіни міднозбройних ахеїв, перед еантами став і до них поспішаючи мовив:
Вас, еантів обох, вождів міднозбройних аргеїв, просить улюблений син Петеоя, годованця Зевса, стати на поміч, хоч трохи з ним скруту борні розділити. І коли можна, удвох, отак воно буде найкраще. Там бо чекає усіх велика біда незабаром. Напосідають на них лікійські вожді, що й раніше несамовите завзяття в жорстоких боях виявляли. Тільки ж коли тут уже скрута в борні виникає, хай хоч один туди прийде, могутній Еант Теламоній, разом із Тевкром, що луком майстерно своїм володіє. Мовив він так, не перечив великий Еант Теламоній. Зразу ж до сина Ойлея він слово промовив крилате: «Вдвох з Лікомедом могутнім, Еанте, ви тут залишайтесь, дух кріпити Данаям, щоб мужньо у битві тримались. Я ж поспішаю туди, і там стану негайно до бою. Зразу ж вернуся назад, їм поміч належну подавши». Мовив це слово й пішов великий Еант Теламоній. Разом з Еантом подався і Тевкр, його брат одноотчий. Тевкрові вслід Пандіон ніс вигнутий лук з тятивою. От вони в вежі дійшли, Менестея, відважного духом, попід стіною йдучи, і воїв знайшли вони в скруті, наче той темний борвій, налетіли на вежу й бійниці, дуже й хоробрі Лікіян вожді і порадники війська. Враз супротивні зіткнулися лави, аж все загуділо. Перший Еант Теламоній друга убив Сарпедона, духом відважного мужа Епікла його він ударив, мармуру гострим уламком, великим, що з краю за муром біля бійниці лежав на камінні. Його лиш обіруч ледве б утримати міг чоловік у квітучому віці з люду сучасного. Той же підняв його високо й кинув, і розтрощив на Епіклі шолом з 4 гребенями, і череп йому роздробив. Той, наче плавець, що пірнає, з вежі високої впав, і дух його кості покинув. Тевкр же могутнього главка, що паростю був Гіпполоха, руку оголену вгледівши, гострою вразив стрілою. З вежі стрімкої, як ліс той на неї, і вивів із битви. Главк же стрибнув із стіни непомітно, щоб хто із ахеїв рани його не побачив і цим не почав вихвалятись. Смуток обняв Сарпедона, коли він помітив, що з битви Главко дійшов. Та він бойового не втратив завзяття. І в Тесторіда, Алкмаона, списа свого устромивши, вихопив зразу його, і той, повалившись за списом, навзнак упав, аж озброєння мідне на нім забрящало. А Сарпедон за бійницю, рукою вхопившись міцною, шарпнув, і вся із зубцями вона обломилась, і зверху мур оголився, й відкрилась для ворога путь широченна. Кинулись разом на нього Еант Теламоній із Тевкром. Тевкр тоді в ремінь блискучий уцілив йому, що на грудях щит велетенський тримав, та Зевс от своєї дитини смерть одвернув, загинуть не дав йому перед човнами. Скочив до нього Еант і в щит той ударив, та списом наскрізь його не пробив, лише наступ ворожий притримав. Цей од бійниці подався на крок, але зовсім із битви не відступив. І ще сподівався він славу здобути, і, обернувшись назад, до Лікіян гукав богорівних:
Вої лікійські, невже бойовий занепав у вас запал? Важко самому мені, хоч який би не був я могутній, мур зруйнувати і до кораблів простелити дорогу. Нумо вперед, що буде нас більше, діло краще йтиме. Мовив він так, і вони, владаревим, налякані криком, за владарем і порадником рушили в битву завзяту. З другого боку й аргеї свої укріпили фаланги, муром прикрившись, і діло між них розгорілось велике, бо не могли ні могутні лікіяни так у Данаїв мур зруйнувати, щоб до кораблів простелити дорогу, ані лікіян тоді не могли списоборні Данаї геть одігнати од муру, якого вже ті досягнули. Так, наче двоє мужів, зустрівшись на нивах суміжних, з мірою кожен в руці, про межу сперечаються спільну, про щонайменший окраєць, щоб поля однаково мати, так ворогів лиш зубці на бійницях ділили й над муром ті один одному перед грудьми шкіряні розбивали круглі великі щити і маленькі щитки легкокрилі. Тіло було багатьом нещадною вражене міддю. В спину бійцям, хто до ворога був, обернувсь непокритим тилом, а іншим крізь їхні щити попробивані в груди. Мури й бійниці зубчаті були обагрянені кров'ю воїв з обох ворогуючих станів троян і ахеїв. Не спромоглися трояни, проте одігнати ахеїв, рівно стояли, бо як вагівниця у чесної прялі. Гирі і вовну на шальки поклавши, вона їх рівняє і пильно виважує, щоб для дітей заробить на прожиток. Так врівноважені бій і війна була, доки могутній Зевс не послав тоді Гектору, синові старця Пріама, вищої слави. Він перший крізь вал прорвався ахейський. Тож заволав на весь голос, щоб всім було чути троянам: «Нумо, трояни комонні, розвалюйте вал ви аргейський, і пломенистим вогнем нещадно паліть кораблі їх!» Мовив він так, осміляючи, і всі його голос почувши, рушили разом юрбою до валу й наверх узялися, гострі піднявши списи, до зубчатих бійниць видиратись. Гектор же камінь великий схопив, що лежав біля брами, і легко поніс його знизу, широкий, загострений зверху, був він підняти той камінь з землі і на повіз покласти не спромоглися б і двоє найдужчих мужів із народу, з люду сучасного. Він же й один без труда потрясав ним. Камінь легким, бо для нього зробив сам Кронід велемудрий, наче пастух, що несе без зусилля бараняче руно, взявши одною рукою, й ваги його зовсім не чує. Так же і Гектор підняв, і до брами поніс оту брилу. Брама висока й двійчата була, і стулки у неї щільно були припасовані, і кованих засувів двоє, і довга запора одна зачиняли зсередини браму. Ставши навпроти, напружився, і кинув він камінь той прямо, міцно розставивши ноги, щоб сили удар не утратив. З гнізд він обабіч зірвав бігуни, і всередину камінь хряснув важким тягарем,
Затріщала страшенно вся брама, засуви вже не тримали, і навкруг розлетілися стулки, каменем зламані. В отвір той кинувсь осяйливий Гектор, схожий до бистрої ночі, жахливою сяяв він міддю, що був озброєний нею. До того ж тримав у руках він двоє списів, ніхто, крім богів, його стрівши не міг би стримать, як вбіг він у браму. Палали вогнем його очі. Він повернувсь до троян, закликаючи гурт весь на мури лізти навалою, й радо наказу послухали вої. Зразу ж одні з них полізли на мур, а інші у браму ринули буйним потоком, і стали Данаї тікати до кораблів глибодонних, і гамір лунав безугавний.